Частина 4. По всіх усюдах. Розділ 1. Минуло 5 літ. Стояла перша осіння доба сухими, покороткуватими днями. Сонце вже не котиться горою, як літом, не стоїть над самою головою і не прище палом, а береться низом понад горою, привітно світе та пригріває після довгої холодної ночі та ущипливого рожевого ранку. Пройшли жнива, скінчилася й возовиця. Хіба де в степу, далеко від людської оселі, ще бованіють недовожені копи, а то всюди тільки чорніє нив'я поораною ріллею та жовтіють лани збитою стернею. Пусто серед степу, сумно і серед лісу, вітри сиховії обголили його рясні віти, а ранні заморозки пожовтили та почервоніли лист зелений. Пташки щебетливі одлетіли у вирій. Життя утікало з степів та лісів, ховалося по людських оселях та по теплих краях. По селах від білого світу й до темної ночі знаї гупали неугавно ціпи, доводячи до розуму те добро, яким за літо наділила земля-мати. За годинки поспішали люди з роботою, щоб було що й самому кусати, і вивезти лишнє на продаж. По городах теж була немала клопотнеча. Мазались, білились, чепурились та прибиралися, збираючись уже на зиму. Найбільше припало до того губернія, та й не дивно. Вона недавнечко відбула свою місячну ярмарку, закурилась та замурзалась, ярмарковим духом тхнула. Треба було почиститись та побілитися, бо незабаром ждалися дворянські вибори, а разом з ними і губернський земський з'їзд. Усюди робота кипіла, а по гостиницях та по заїжджих дворах вона й не вгавала. Від ранку й до ранку стук, грюк, хлюпанина, метуть, білять, миють, краскою криють. Треба як личить стрінути дорогих гостей. Це тобі не ярмаркове купецтво та крамарство, що в одну хату по 5 душ влазить. Спить, де не впаде, їсть, що не даси, одного чаю випиває відрами, а це тобі дворянство, та ще саме спинкове, чисте чоло з дворянського роду, що змалку звикло широко жити, солодко їсти, пишно поводитись. Заради того наїзду і жид, що держав в ордені невеличкий садок, на главній вулиці хвалився, що до жидівської музики найняв ще й полкову, та й до того ж арф'янок виписав. Тільки не таких, які були на ярмарку. То сміття, котре вимітали з великих городів, гайвороння, що зліталося, зачувши падаль. А на цих глянеш, пальчики оближеш, послухаєш, їсти не схочеш. Що то за молоді та вродливі, що за повногруді та ясноокі, не гуртом охриплим голосом пісню гудуть, не в'юшки або москви затинають, а як заведе одна яку-небудь, то не то, що голосом виводе, а ще й очима говорить, руками розказує, на собі показує. А нарешті усі, як підхоплять, то наче у великі дзвони задзвонять, морозом поза спиною так і посипле. У Харкові в гостиниці як співали, то й долівку в гостиниці провалили, така сила народу набралась їх дивитися, вихвалявся жид. Городяни дождали того чуда, того дива, про арф'янок тільки й розмови. Хоч би вже швидше дворяни з'їздилися. Побачимо, що за диво покаже нам жидюга, гомоніли нетерплячі. О, та він нюх має, зна, що кому треба. Догодить всякому зможе, казали другі. Жид з нюхом уміє лицем показати, підрочували треті. Та й собі не бійся, охулки на руки не положе. Та вже як пить дать. На те й жид, щоб вивертать чужі кишені. А проте вже як що скаже, то не збреше. Як за що візьметься, то втне всім навдивовижу. Смак такий є, нюх такий має. Та кат його бери з його нюхом, тут аби швидше. Нетерплячка бере. А вже ж, того й жди, що негода настане. Не те осінь на дворі. Та не зразу ж вона й насуне, підождемо. Більше доводилось ждати, тепер менше зосталося.
Отак гомоніли поміж собою городяни, дожидаючи того дива, що приберігав жид задля дворянського наїзду. Аж ось почали у город четвернею ридвани в'їжджати. Гладкі та високі коні важко гупали своїми копитами об суху землю, здіймаючи кіптягу угору. Кресали ясними підковами об кам'яну мостову і всівали її невеличкими іскорками. Високі колеса гули, гуркотіли, неугавно клекотіли насади, злегка хитаючи ридвани, наче тую колиску. Все то мчалося у город якнайдужче, простувало у саму його середину до найпершої гостиниці, що завжди радо стрівала дорогих гостей. Там коло неї стояв наче ярмарок. Одні ридвани від'їздили від високого ганку, а другі над'їздили. Коло розчинених дверей стояв високий бородатий швейцар у картузі з золотою кальонкою і широким позументом через плече. Він радо усміхався до знайомих панів, що його признавали і з ним здоровкалися, а з незнайомими поводився, дивлячись на чоловіка. Як хто поважно виступав та згорда дивився, то він, як та верства, витягався і прикро слідкував своїми бистрими очима, чи треба в чому-небудь прислужитись. А як бачив якого плохуту або в потертій та зношеній одежі, то наче заклопотаний, не примічаючи, пропускав повз себе. А то і зупиняв, допитуючись, чого йому або кого треба. У великих присінках тиск, гармидар, пани вигукували, а лакузи, як ті швигалки, носилися перед ними, поспішаючи один перед другим порозводити приїжджих по номерах. До самого смерку не втихав той гармидер коло гостиниці, стріваючи та приймаючи все нових та нових приїжджих, а як смерклося, то ще більший гармидер настав у самій гостиниці. Кожне вікно довгого трьохярусного будинку освітилося. З надвору серед темноти видно було, як там метушилися люди, як від їх тінь снувала по вікну, перебігаючи з одного боку на другий. А всередині стояв гук неугавний. Деренчали дзвінки несамовито, рипали та стукали двері безперестанно, бігали лакузи то взад, то вперед, брязкав та торохтів усякий посуд. То приїжджі задовольняли свої потреби всякою всячиною, хто гарячим чаєм чи кофієм, а хто смачною стравою. Тільки геть вже за північ поодинці почало гаснути світло у вікнах, даючи ознаку, що наїджені гості укладались спати. На другий день, як уже високо підбилося сонце, у ранню обідню пору почало купами виходити з гостиниці наїджене панство, щоб обдивитися город, і розтеклося по всіх вулицях. Яких тільки там не було, товсті високі, низькі пузаті, кругловиді довгообразі, чорняві й біляві, молоді та жваві, а часом і такі старі, що ледве ноги волочили. Поважно, невеличкими купками походжували вони по вулицях у своїх довгих балахонах, розглядаючи на всі боки і зупиняючись, обдивляючись, то який-небудь будинок витіюватий, то церкву аж під небо високу, то великі вікна в крамницях, де були виставлені на показ всякі дива, мистецькі вироби з дерева та каменю, золоті та срібні дзигарі з усякими причандалами, персні й намиста блискучі, штучні каблучки на руки, дорогі сукна та шовкові тканини. Все те так і сяяло, так і грало, все так і било у вічі. Як на той день видався тихий, ясний та погожий. На небі ні хмарочки, чисте, синє та глибоке, спускалося воно своїм широким шатром над городом. Наче очіпком з блакитного серпанку його прикривало. Блискуче сонце котилося горою по небу, ясно сяючи та обсипаючи весь город своїми золотим промінням. Залізні покрівлі аж лисніли зеленою, як рута краскою. Високі білі стіни, наче сніг, виблимували від сонячного проміння, відкидали його геть від себе через широкі вулиці, на гонки, тополі та кучеряві осокори, що виставлялися по вулицях, наче сторожі, з того й другого боку, і пишалися своїм де-де пожовклим листом серед сонячного сяйва.
Каменем вислані вулиці, зранку политі, щоб не куріли, вилискувались на сонці широкими сірими кругляками, де-не-де в рівчаках поміж ними стиха парувала водиця, що не встигла висохнути після поливання. Було тепло та незадушно, повітря чисте та свіже, дихалось легко та вільно, почувалось щось бадьоре та радісне, як почувається тільки або ранньою весною, або в ясний та тихий осінній день. Під таку годину трохи не все місто висипає на вулицю. Тільки ті, кого лиха хвороба приковує до ліжка, або нагальна робота припинає коло печі та коло прибирання, зостаються у хатах. А то всі, хто має хоч хвилиночку зайву, мерщій сунуть на вулицю дихнути повітрям вільним, помилуватися світом ясним, погрітися сонечком теплим. По вулицях наче плава пливе, кишить по їх народу всякого, і старі, й малі, і той, хто пожив уже, або ще жить починає, багатий і убогий, пишно наряджений чи латками вкритий. Всі перемішалися між собою, збились вкупу, сказати порівнялися, бо на всіх їх однаково сонечко світи, усіх їх однаково тихий вітерок обвіває, усім однаково хочеться дихати, жити. А проте, як не однакова до людей доля, то таке поміж ними й єднання. Бийся, кажуть, кінь з конем, а віл з волом. Отак і тут. Не дивлячись на те, що всі збились вкупу, ходили одно біля одного, плече з плечем. А проте кожний вишукував товариша по своєму пір'ю. Пани віталися тільки до панів, купці до купців, заможні до заможних, убогі до убогих. Одні тільки старці віталися до всіх, хоч їх і ніхто не вітав. Та мала дітвора радо обзивалася до всякого, хто їй кидався у вічі або чим-небудь вражав, не дивлячись на те, чи то був знайомий, чи незнайомий, багатий чи убогий, рівня чи нерівня. Отже, на те вона й була дітвора, щоб не потурати ні на що. Через те її і зупиняли старші, що ходили біля неї за провожатих. Серед того невпинного людського плаву геть отсторонь собі походжали наїджені пани невеличкими гуртами. Ведучи поміж себе тиху розмову, їм треба багато де про що поміж собою побалакати. Діла на з'їзді чимало, а тут, як на те, ще й особливе діло, важне діло, бо давно вже клопоче їх голову, не дає спокійно спати, наважується, хоч і не зовсім, оттерти від земської справи, а все ж не перевести, не першу постать зайняти. Он на повітових з'їздах ласних сірого мужича більша половина, а по деяких повітах тільки третя частина справжнього спинкового панства, а то мужича та учені молоді верховоди. Що за мужича руку тягнуть? Меншими братами їх взивають. Злигалися поміж себе, та що хотять, те й роблять. Важкими печатками обкладають, до управи своїх вибирають. Є чимало повітових управ, де за старших колишні голови та писарі засіли. А що вже члени, то кожна управа не менше як одного у себе має. Нащо губернська і та собі за члена різника одібрала? Невже воно так повинно бути? Невже ми чисте зерно поміж збоїною та метлицею повинні змішати з нею і запропасти? Невже ми не виб'ємося насамперед, де колись то стояли ближче до трону? Не зарятуємо тих порядків у царстві, що їх наші голови та руки складали і міцно боронили від усякого лиха, напасті? Невже ми пропустимо завести його у ту безодню, в яку ведуть очевидячки всякі вискочки верховоди? То буде сором дворянській честі. Всесвітній сором впаде і поб'є наші голови. Ні, се не може бути, се не повинно статися. Гукнемо гук на все царство, на весь світ великий. Мерщій до рятунку, до зброї. Найбільше клопотався про це губернський маршал Лошаков.
Хоч він не крився ні від кого, хоч сам вийшов з давнього козачого роду, що його прапрадід Лошак служив колись за бунчукового товариша у якомусь козачому полку, уже тепер він не зміг себе прилучати до того темного та неосвіченого гурту, бо з козацтва викопала його доля. «Всякому часу давлеєт його злоба», – казав він тим молодим верховодам, що іноді натякали йому про його породу і про те, що йому, козачому синові, не личило б зрікатися свого роду. «Я не зрікаюсь його», – вихвалявся він, – «я низько уклоняюсь перед усім тим, що козацтво доброго зробило, з якою завзятістю свою віру і свій край боронило. Так за ті часи треба було робити. Тільки як часи перемінилися, то треба було і самим слідкувати за часом, іти за віком, а не стояти на одному місці. Хто не йде вперед, той поступається назад. Наше козацтво так і зробило, отстоюючи тільки свої вольності та права. Воно не схотіло йти за віком, отсторонилося того культурного напряму, до якого вела історична доля, і через те зосталося задніх пасти. Ну а я тому, що вже вмерло, що повинно було умерти, уклонятися не буду. Треба вперед іти, а не назад рачкувати. І от тепер правнук козака Лошака, маршал Лошаков, довідавшись, що від земської управи, оттираючись, освічені люди темним мужиччям, а все через те, що козаки не порівняні в виборах правах з крестьянами, а прилучені до розночинців, котрим закон дає право кожному, хто має 10 десятин землі, вибирати уповномоченого, а з 20 таких господарів одного гласного. Довідавшись про це все, маршал Лошаков підняв баталію проти такого козачого права. Звон про земські справи нічого про це ясно не каже, а закон про сословні права усім яснує, що козаки прилучаються до крестьян, отбуваючи всякі одбутки, і користуються усім тим, чим користуються і крестьяни. От через це і не слід їх прилучати до розночинців, а хай вони вибирають гласних на своїх волосних сходах, скільки на кожну волость призначено. Оцим рахунком, коли його ствердять у столиці, зразу переповниться гласних від мужиків. А як їх зменшиться, то тоді й нашому братові дворянинові, казав Лошаков, буде більший простір у земських справах. Тоді ми і всяким верховодам мусимо утерти носа. А що це ствердять, то як бить дать, бо дуже вже оті верховоди, злигавшись з мужиччям, залили усім за шкуру сала. Треба про це не мовчати, а більше гомоніти. Треба про це підняти питання і на дворянському, і на земському з'їздах. Не вигоре на одному, вигоре на другому, а так мовчки, зложивши руки, сидіти не годиться. Треба пробігукати на увесь світ, на все царство. Усі дворяни згоджувалися на це своїм маршалом. Що не кажи, а голова у його на в'язах неабияка. Кепсько мудрий удався, мудрий, та ще й завзятий. За що не візьметься, то вже доведе його до краю. Одно йому бракує – дуже безпутний в житті. Жінкою не живе, вона десь поза границях хвіється, а він тут. Нема тієї вродливої пані або й простої дівки, щоб він не упадав біля неї. Ну, та це вже наш давній гріх. Хто у цьому не винний? А щодо громадських справ, то він за їх перший оборонець. Йому б не маршалом бути, а губернатором або самим міністром. Голова розумом натоптувана, голова. Отак розмовляли поміж собою наїджені пани, гуляючи невеличкими гуртами по місту. Осінній день брався уже до вечора. Сонце червоніло, граючи сідало. Захід палав, наче пожежею. У тому вечірньому червоному світу красувався город. Високі та білі будинки злегка червоніли білими стінами, мов вони були викрашені червоною краскою.
Залізна їх покрівля палала зеленим вогнем. Шибки у вікнах грали, відкидаючи від себе через вулиці снопи червоного огню. Церкви, сяючи своїми банями та золотими хрестами, здається, ще вище здіймали їх угору. Заглядали у темно-синю блакить неба, що безмірно, широким колом розпросторилась над землею. Зате тінь довшала, темнішала, високе дерево наче збігалося докупи, щоб не розгубитися за ніч. Довга тінь від його падала через усю вулицю, і під нею було якось моторошно. Прохожі мерщі минали ті темні місцини, пробиралися на світ, де стояв якийсь глухий гомін. Аж ось зразу десь бухнуло, щось охнуло, усі кинулися. Незабаром понад городом понеслися голосні хвилі полкової музики. «Музика, музика, у садок, мерщій у садок!» загукали, заметушилися люди по вулицях. «Ми ще чаю не пили. Підемо додому чаю пити», – щебетали весело панянки до молодих паничів, що, мов журавлі, обступили грядку квіток. «І варт запиватися задля чаю додому. Хіба його у садку немає?» «Нап'ємося у садку», – підмовляли паничі. «А справді», – згодилась одна. «А що ж, чи в садок, то й в садок», – піддержали другі. «Музику послухаємо, на арф'янок подивимося». І чималий гурт паничів з панянками мерщій потягли вулицею до садка, де так голосно на увесь город затинала музика. Коло садка тиск, давка. У церкві на великих процесіях так тісно не буває, як коло садової будочки, куди зносили городяни семигривенники, щоб увійти у садок. Жид з жидівкою не поспішають видавати білети, такий зразу пук рук потяглося туди. 2 білети, 3, 5, гукали то з того, то з другого боку. Гроші брящали, жид з жидівкою металися, як мухи в окропі. Аж ось чимала купа, забравши білети, посунула проходом між 2 височенними домами у садок. Над тим проходом на довгому дроті колихався цілий оберемок цвітних ліхтарів, немов веселка довгою дугою повисла над проходом. А там далі за нею огню, огню, світу, світу. Трохи не кожна гілка убогого садового дерева горіла своїм вогнем. Над кожною стежкою висіла цвітна дуга. А гарно як! О, гарно як! Бісів Штемберг! Він таки має смак, дивувалися вхожі. Справді, там було гарно. Стежечки, що звивалися змією поміж кругами цвітників, були свіжо усипані сіяним піском. Рожаїсті груші, дрібнолисті акації та широколисті молоді осоки та клени висвічували цвітними шкаликами. Здалека здавалося, немов то така овощ на їх гіллячку гойдається. Все залишне гілля, що виставлялося над стежками, було підрізане, підстрижене, щоб не лізно незнарушно у вічі, не забороняло гуляти. Від цвітних шкаликів падали на білий пісок і сині, і зелені, і жовті, і червоно-гарячі кружала світу. І здавалося, що то стежки, оздоблені цвітними камінцями, по яких злегка шамотіли шовкові хвости панянських спідниць та вистрибували лакові чобітки паничів. То все було на бокових ходах, а на головному ціла метка невеличких халабут, густо обвитих диким виноградом, чорнілася своїми входами, немов чорні печери пороззявляли свої роти, дивуючись на різноцвітне сяйво. По тих халабудах тільки де-не-де горіли свічечки, і метушились якісь непримітні тіні, немов мертвяки повилазили з того світу. Із-за зеленої засади любувалися на гульбище, що широкою річкою розливалося коло самого вокзалу. Там все диво і все чудо, яке пригадати зробити з огню і світу людської голови. Он величезні скляні баньки, немов 3 сонця, висять над 3 вокзальними дверима і відкидають від себе жовто-молочний світ.
Коло їх ціла довга низка цвітних ліхтариків грає, мов та веселка, усіма цвітами. Там, коло височенних стовпів, що піддержували широкі піддашки вокзалу, гойдається довга вервичка малих, непримітних каганчиків, немов зірочки спустилися з темного неба і унизали собою оті високі стовпи. Під піддашками безліч стульців, ослонів, штучно виплетених з лози диванчиків. У вокзалі столів, то довгих-придовгих, то круглих, невеличких, то чотиригранних задля карт, на довгих столах цілі оберемки огню світу, у широких посвітниках, круглих лампах, високих і низеньких підставах, цілі купи усяких наїдків та напитків, вистави штучних виробок із скла, по яких переливається увесь той світ різними кольорами, сипле цвітними іскорками. А там, збоку вокзалу, висока каплиця з круглою оселею, густо з боків оповита виноградним хмелем. Там, у тій каплиці, примостилася полкова музика, і її зичний поклик та голосні заводи розходилися по всьому садку. Мала пташка, та що за красні пірця на собі має. Невеличкий садок, та скільки туди народу назбиралося. І все те нарядилося пишно, квітчалося розкішно, все шовки та сукні, дорогі едваби, срібло та золото сяє. Ось чимала купок панянок проходить. Перепеличка не зрівняється з їх дрібненькими виступцями. На їх платтях пишні, з бірочками унизані, складочками обвішані, немов рябесеньким пір'ям заквітчені, зверху сукні влиті, а не пошиті. Кожна впадина на крутим згір'ям спускається униз, а положистою хвилею збігає туди, щоб, піднявшись угору, якнайдоладніше облямувати круглі виступи на руках, на плечах, на грудях, ноги взуті у невеличечкі ботинки з високими та гострими закаблуками. Горе тому, хто попаде під таку корку. Ручки туго позатягувані, у блискучі перчатки, так, що і пальців зігнути не можна. Личка червоні, не знаю тільки, чи то від краски, чи від гарячої крові, що ключем кипить у палкому серці, завжди охочемо хоч половину миру обняти, тільки аби й не жіночу. Очі горять та сяють, як і ті зорі на небі або дорогі камінці у золотих сережках. Мова, наче пісня та протяжна, співуча, так і тягне, так і вабить до себе. Недаром, коло їх велика купа панів та паничів зібралася, і кругом оточила, і всередину затисалася, у довгих і коротких бородах, у широких балахонах з брилями аж на потилиці. В'ються вони кругом панянок, як той хміль коло тичини, заглядаючи у їх блискучі очі, вільно вимахують руками, ведуть веселу жартівливу розмову, стріляють то сюди, то туди своїми гострими одмовами, викликають то справжній, то притворний регіт. Ось дорідні жидівочки своїми дочками, наче добрі ягниці з ягнятами, повагом сунуть, кидаючись у вічі своїми цвітними уборами, то як жар червоними, то як луг зеленими, то як небо блакитно-синіми, або як сонце жовто-гарячими. Призро вони позирають на всіх і на все, немов кажуть, що це? У нас в Одесі далеко краще. За ними їх дочки, дивлячись на мамасу, собі дмуться. Не зменше надулися і їх братики, йдучи геть осторонь, позакладавши руки за спину. Одначе деякі багатші і притворніші з їх іноді пристають і до своїх барисень. Зате папасі, зібравшись юрмою якраз серед дороги, або підняли лемент, серед котрого тільки й чутно «Кербель» та «Дрейн-Копкен», або поважно стоять осторонь і думають якусь велику думу. Чи то дума безталанного, у котрого недавно тисячі поміж пальцями upливли, чи гадка щасливого, що вже половиною міста володіє та наміряється якнайшвидше і другу заграбастати. Хто знає, хто вгадає,
Стоять вони, неначе скаменіли. Ні страшенні гуки та забої полкової музики, ні хвилі людського гомоту та реготу, ні біганина прислужників, що поверх голов мчали усякі напитки та наїдки, ніщо їх і трохи не чіпає, ніщо не розбурка від тієї глибокої задуми, як кам'яні. Зате купці та купецькі синки шумували. То не вода по весні, рвучи греблі та розносячи загати, гуде та клекоче, то їх вигуки здіймаються вгору серед неугавного людського гомону. «Наливай, приймай, Іван Петрович, а ну-кась Єрафтєвич, ах, волк тя заєш, давай, как пить, так пить. Уж пойдем, брат, конютки? Жги, шельма, огнем гори!» Тільки й чується з глухої халабуди, що стояла якраз проти вокзалу. Коло входу її метка прислужників, кругом народу, проткнути пальцем не можна. «Наші владімірці загуляли», – чується якийсь охриплий голос. «А, Петру Кузьмічу, наше вам, полинний хош, брат, алі Агліцький?» Петро Кузьмич, поточуючись, підводиться і береться за Агліцьку. «Ура!» Брязкіт посуди, бій чарок. У сад уже набралося чимало людей, а дедалі то народ усе прибуває та й прибуває. То все були свої, городські, а ось посунули й приїжджі. Повагом та згордо уступають дворянські та земські стовпи у садок, зажмурюючи очі від того світу, що лється на їх зо всіх боків. За ними, розкидаючи здивовані погляди, дріботять їх прихильники та поклонники, стріваючись з давніми городськими знайомими, з ким доля приводила то з малоду служити, то разом гуляти. «Та невже Іван Петрович? Він саме і є. А ви ж вибачайте, хто самі будете?» «Невже не пізнаєте? Сидора Трохимовича не пізнаєте?» «Ви, Сидір Трохимович, Боже ж мій!» І давні приятелі приязно вітаються, смачно цілуються. Починається розмова, як живеться, як можеться, згадують давнє і, згадуючи, дивуються, регочуться. Чого колись не було, усюди гомін, галас, гук. Аж ось знову гоготнула полкова музика, і увесь той гармидер покрила. Голосно покотилися тонкі та різучі вигуки флейт та кларнетів, протяжно загули сурми та фаготи, литаври лящать, аж від ляски розходяться. Турецький барабан стогне та охає, аж гілля на дереві хитається від його товстих забоїв. Людський гум та гук додає решту. Все помішалося вкупу, і заводи музики, людський гук, гомін. Не чутно виразно ні одного слова, не розбереш поодинокої розмови, все гуде, гукає, лящить, верещить, все вихориться, наче завірюха зимою. А народу набралося і в вокзалі, і коло вокзалу, і по темних закутках саду, по глухих дорожках його всюди повно, битком набито. Музика переграла і стихла. Виразніше почувається людський гомін. Тому заманилось того, тому другого. Гукають прислужникам мерщій подавати. Одні примостилися під вокзалом чай пити, другі розтеклися по халабудках пивком прохолоджуватись, треті потягли у вокзал сірка смикнути. Просторіше стало по дорожках, вільніше і коло вокзалу. Стовпи поважно сновигають і ведуть тиху розмову. Что это такое? Только и слышно, интересы крестьянства того требуют. Да разве все крестьянство? Разве исторические судьбы государства ими создавались? Это черт знает что такое. Если мы, культурные элементы, не выступим вперед и не заговорим о диком разгуле демагогии, то что же государство ожидает? Оно потонет, оно должно потонуть в разливе самой страшной революции. Мы должны стать на страже и предупредить.
гомонів глухо, товсто, придавлюючи на кожному слові стовп. «Ну, позвольте, чого ж ви хотіте?» – перебив його низенький щуплий чоловічок у ширококрилому брилі, що густою тінню закривав усе його обличчя. «Ведь это одни только общие места, которые мы уже около 10 лет слышим из уст хранителей. Вы определенно формулируете свои желания». «Ізвольте», – товсто почав стовп, кидаючи призрий погляд на невеличкого чоловічка. «Во-первых, мы требуем, чтобы нас выслушали. А для этого необходимо дать нам преобладающее значение хотя в таком незначительном органе самоуправления, как земство. Помилуйте, не только в уездных управах избраны председателями полуграмотные писаря, эти истинные пиявки народные, но и в губернскую управу втиснули членом какого-то ремесленника. Вы, значит, признаете недостаточным такое самоуправление? Желали бы большего? Английская конституция с ее лордами вас привлекает?» Стовп щось товсто загув, і незабаром з невеличким чоловічком сховалися у гущавині акацій, що високою стіною виставилась над глухою стежкою, круто загнутою убік. «А слышали, наш-то колесник за 40 тысяч имения купил. О, вот она, новская земская деятельность! Устройство гатей, плотин, мостов. Да, нам необходимо принять меры, стать в боевое положение. И так уже долго мироволили всяким либеральным веянием. Вы слышали проект нашего губернского предводителя дворянства? Государственного ума человек. Нам нужно его держаться, его поддерживать, он все проведет». І другая пара теж сховалася між акаціями. «Чего же это бестия Штемберг не подпустил ли жучка?» – раздався з халабуди охриплий голос. «А что?» «Объявил шельма, орфянки будут. Что же они до сих пор не показывает их?» «Давай, братцы, визивать жидовську рожу». І через хвилину роздалися гучні оплески в долошки. «Штумберга, Штумберга! Что это он, чертов сын? Где его орфянки?» «Орфянок подавай, орфянок! Гу-гу-гу! Га-га-га!» ревла несамовита ціла метка охриплих голосів, то товстих, наче гуркіт від грому, то тонких, ріжучо ляскучих. Народ так і хлинув до халабуди. Що там, чого то? Поміж людьми заблищали цинкові гудзики, зарябіли джгути. «Позвольте, господа, позвольте, дайте дорогу!» І, розпихуючи людей, до халабуди мерщій побрався частний пристав. «Господа, прошу вас не скандальничать!» Повернувся він до тих, хто був у халабуді. «Проваливай! Штемберга! Господа, прошу не кричать!» «А, Федор Гаврилович, наши вам, просим покорно, заходите. Вип'єм, брат!» Підскочивши до пристава, загукав височенного росту бородатий купчина і одним махом помчав за руку пристава у халабуду. Лящення в халабуді стихло, чувся тільки неясний гомін та поодинокі вигуки. «Вип'єм, наливай, брат!» Народ почав розходитись. Прислужники, що цілою зграєю кинулися до халабуди, як звідти роздався нестямний вигук, почали й собі одходити. Один тільки сухенький та не дуже чепурно наряджений панок стояв проти халабуди і дивився на п'яне гульбище. Його висока постать зігнулася, спина дугою угору вигнулася, а груднина ободом до спини припала. Рідкі рудкуваті баки, наче гичка, висіли коло запалих щок. По краях вони вже позасівалися сідиною, запалі очі суворо виблискували з-під настовбурчених брів. Зложивши руки за спину і опершись на високий товстий з парусини зонтик, він стояв проти халабуди, наче дожидався когось. Через кілька часу з халабуди вийшов, наче рак червоний, пристав. «Федір Гаврилович!» – кинувся до його панок. Той став, вирячивши на панка здивовані очі. «Здається, не помилився?
«Імею честь Федором Гавриловичем Книшом балакати», – замовив панок. «Ваш покорний слуга», – брязнувши шпорою і уклоняючись по-воєнному, отказав пристав. «Не пізнаєте?» «Так-так», – усміхався панок. «Извините, пожалуйста, не узнаю». «А пам'ятаєте, як ви секретарювали в поліції? Чи згадується вам, як ви капітаном та я у місті пулечку били?» «А, давно то було. Певно, вже й забули Антона Петровича Рубця». «Антон Петрович!» – гукнув здивований пристав, подаючи обидві руки Рубцеві. «Боже мій, та й постаріли ж ви, та перемінилися як. Ні за що пізнати не можна», – замовив по-своєму Книж. «Час своє бере», – глухим голосом отказав Рубець. «А от ви помолоділи». «Та як вам до ладу ця форма пристава?» – хвалив Рубець, обдивляючись Книша. «Як бачите, перемінив службу. Жінка приказала довго жити». «Чули», – перебив Рубець. «Так я махнув на все, та оце, як бачите, у часні пішов. І про це чули. Важка служба, клопотна служба. Перед усіма на виду. Та це б ще нічого, та тільки ніколи поспати». «Так, у 5 же і оце». І Рубець хитнув головою на халабуду, де знову піднявся нестямний галас. «Другим гульня, радість, а ти гляди, дивись та придержуй, щоб не дуже того загулювались. Це наші купчики загуляли, що з ними поробиш? Знакомий усе народ. У моїй часті живуть. Так, кому гульня, кому служба. Ну, а ви ж як? Все на старому місці. Чого це й до нас завітали?» – запитався Книж. «Та ви ж чули, що капітан умер», – перебив Рубця. «Не чули? Умер, сердешний, царство йому небесне. Отож на його місце мене общество і одібрало». «Так ви вже по земству служите?» – здивувався Книж. «Пенсійну невеличку вислужив, в отставку вийшов, а все-таки, зложивши руки, не хочеться сидіти. Привикне, бачите, собака за возом. Отак і я. Загнулося ще общество послужити. Спасибі добрим людям, не обійшли, вибрали за місто капітана. Помаленьку, живем старою», – глухо повідав Рубець. «То це ви сюди на вибори приїхали? На які там вибори? Непремінного хіба? Господь з ним. Більше ж, мабуть, 500 рублів, ніж 240. «То по своїм ділам?» – знову допитується Книж, не второпавши, чого се Рубець у губернію забрався. «Та ні, от недогадливі. Після виборів земський з'їзд. Мене, бачите, вибрали губернським гласним». «Так он як!» – здивувався Книж. «Поздоровляю. Спасибі. Хоч воно і ні з чим поздоровляти, клопоту та здержків більше, а все ж, бачите, почот. Вже як вибрали, то треба хоч раз і на з'їзді побувати, послухати, як розумні люди в губернії балакають. Ми і в себе кожне собрання чуємо речі. Та то свої, уже знайомі, а тут з усієї губернії. Дива більше, звісно, і гомону буде немало. Чи буде тільки з того гомону прок?» – прихилившись до Книша, мовив Рубець. Книж стиха усміхався. «А оце знявся на ваші губернські дивана дивитися», – почав далі Рубець. «Запакував 7-гривенника. Думка, може, кого стріну з давніх знайомих. І гаразд, що це вас зустрів. Скажіть мені, чи не знаєте, бува, Григорія Петровича Проценко? Де він і що з ним? Молодим ще тоді паничем був, у мене на квартирі стояв». Знаю, він теж по земству служить. Бухгалтерує в губернській управі», – отказав Книж. «Хотілося б мені з ним побачитись. А він тут, у саду був, я його бачив». «Та он і він», – указав Книж на високого у бороді пана, чепурно зодягнено, що виходив з вокзалу. «Григорій Петрович», – гукнув на його Книж. Проценко поважно, розхитуючись, підійшов до Книша, поздоровкався і, зовсім не примічаючи Рубця, що стояв тут аж, спитався у Книжа. «Чого нового?» «Пізнаєте земляка?» – перепитав його Книж, указуючи головою на зігнуту постать Рубцеву. Проценко, задравши звисока голову угору,
дивився крізь пенсне на рубця. Той собі, усміхаючись, дивився на Проценка. «Не пізнаєте?» – глухо вимовив Рубець. «Давня річ». «А, Антон Петрович, здається», – спитався Проценко. «Він і є», – усміхаючись, отказав Рубець. «Боже ж мій, скільки літ, скільки зим не бачились, здрастуйте», – і він приязно подав йому руку. Почалося розпитування, як живеться, можеться, чого се Антон Петрович приїхав у губернію. Проценко наче зрадів, а більше здивувався, як Рубець сказав, чого він приїхав. «Так ви до нас на з'їзд, радісно своїх бачити», – заторохтів Проценко, по-своєму откидаючись геть свою пиху і свій звичай згорда держатися. «А знаєте що, Антон Петрович, ви мене колись як годували, Пистина Іванівна, яким смачним борщем кормила. Не їси було, а п'єш. Тут такого ні за які гроші не добудеш. Позвольте ж мені тепер напитися з вами чайку вкупі, може, й поїмо чого». Рубець мав би щось казати. «Ні, не отказуйтесь, гріх вам буде. От ви, я, Федір Гаврилович, утрьох виберемо затишне містечко та любо-мило згадаємо старовину». «Чоловік!» – гукнув згорда Проценко на прислужника. Той наче з води вирнув, так і уродився перед ним. «У вокзалі?» – спитався Проценко товариства. «Краще, як примостимося, де в захистку», – одмовив Книж. «От бери лучшую і уютною бесідку. Прибор чаю живо», – скомандував Проценко. Прислужник тільки хвостиком мелькнув і зразу скрився. «Скорий», – здивувався Рубець. «У нас таких швидких немає. Та то тільки він бігати скорий, а от побачите, коли він прийде сказати, що готово». «Наждемося», – мовив Книж. «Та хоч біга швидко», – каже Рубець. Поки Рубець з Книшем вели розмову про швидкого прислужника, Проценко стояв, повернувшись лицем до вокзалу, і гордо зирав крізь своє пенсне прохожих. «Мосьє Проценко, скажіть вашій супругі, що я на ній сердіта», – обізвалася до його молоденька пані чи панянка, за котрою ціла метка офіцерів брязкала острогами та торохтіла шаблями. «За що это?» І Проценко на закаблуках хитнувся. «Как же, тянула в сад з собой, ні за що не пошла?» Стрільнувши очима, прощебетала та і незабаром скрилася. «Так ви вже жонаті?» – здивувався Рубець. «З півроку як оженився. Я й не знав, поздоровляю. А що ж ви самі? Хіба жінка не дужа?» «Та так, вона більше дома насиджує». Рубець мав був щось сказати, та тут саме прибіг прислужник. «Готово-с», – мовив він, зостановлюючи перед Проценком і хватко перекидаючи собі салфетку на плече. «Где?» – спитався Проценко. «Пожалуйтесь». І, розпихуючи народ руками, він побіг геть уперед від вокзалу. «Ти же куда?» – гукнув на його Проценко. «Тамс», – отказав прислужник, указуючи рукою на цілу стіну акації, що геть чорніла здаля. «На кой чорт таку глуш вибрав?» – спитався суворо Проценко. «Здесь всі зайнятись». Проценко становився. «Та ходімо, там менше очей буде зазирати», – сказав Книж, і всі рушили за прислужником. На кінці широкої дорожки, у захистку між гущинною акації, чорніла невеличка халабудка, до котрої прислужник, довівши, сказав «здесь». Посеред халабудки стояв стіл, накритий білою, як сніг, простинею. На столі горіли 2 свічки, в скляних запонах кругом столу з боків зеленіли ослончики. «Як тут затишно», – сказав Рубець, сідаючи і роздивляючись кругом халабудку. «Так ти ще нічого і не наготовив?» – кривлячих спитав Проценко. «Що прикажетесь?» «Чорт би тебя побрал, хотя бы чаю дал», – вилаявся з досади. «Сколько прикажетесь?» – одно своє прислужник. «Воно по-старому в звичаю», – умішався Рубець. «П'ють горілочку до чаю», – доказав Книж, усміхаючись. «Я сам такої думки». «Як хочете. Чого ми потребуємо?» – питав Проценко.
Почалася рада. Книж захотів битків у сметані, Проценко перепілки, а Рубець здався на їх. Хай чого хотять, того й дають, аби скоріше. Графин водки, бутылку красного, битков, перепелки, а третє, що єсть у вас лучшее. Прислужник затріщав, називаючи кожну страву. «Давай мені котлетів, то саме по моїх зубах», – рішив Рубець. «Отбивних пожарських, рублених». Знову затріщав прислужник. Рубець, не знаючи, яких йому брати, тільки дивився. «Пожарських!» – крикнув Проценко. «Хорошо-с!» І прислужник мав був бігти. «Постой, принеси пока графин водки, селедку. Там, может, есть у вас хороший балик, ікра, то і этого». От і прислужник бігав десь, щируючи, як би скоріше подати те, заказати друге. Тут почалася звичайна бесіда. Проценко розпитував про город, про жінку Рубцеву, про дітей. Рубець розказував нешвидко, з примовками, з приказками, як завжди розказують повітові полупанки, і тим викликав неумісну усмішку то у Проценка, то у Книша. Річ затяглася б надовго, коли б прислужник не приніс горілки і закуски. Коли ж чистого, як сльоза скла, графин заграв сизенькими смужечками світу, що падав від свічок на його, призно забрящали чарочки, хитаючись на своїх високих підставках. Тоді зразу забулося про все, про що недавнечко говорилось. Очі самі собою пали на графин і залюбувалися тими непримітними голочками, якими грала біла горілка. Рука тяглася до чарки, котилася слинка, глядячи на шматочки жовтогарячого балика, чорного кав'яра, срібно-блискучого оселедця. «Будьмо!» – привітався перший Проценко, беручи в руку чималу чарку з горілкою. За ним випив Книж, далі Рубець. Заївши попереду, приложились по другій. «Ви, здається, сього зілля не вживали?» – спитався Рубець, дивлячись, як Проценко чисто ходить коло посуди. «Не вживав, молодий ще тоді був». «Ви тоді більше по часті жіночій», – зареготався Книж. «Случалось, та й там не сміло, дурний був. Тепер би от і ви практикуватись, та жінка перечить», – признавався Проценко. «А досі ще вас згадують панянки та молоді панійки», – додає Рубець. «Згадують?» – переспросив Проценко. «Щаслива пора. Ех, давайте ж за їх хоч вип'ємо». Тільки що налив чарки, як прислужник приніс і страву. Зліз з печі. Вона так приязно пахла, лоскотала в роті, будила ще більший смак. «А вино?» – спитався Проценко. «Сейчас», – заметався прислужник. «А после вина чай, слышиш? І бутилку рому хорошого». «Слушаюсь» і побіг. «Так вип'ємо за здоров'я тих, кого колись ми любили і хто нас любив», – піднімаючи чарку, мовив Проценко, зітхнувши. Книж цокнувся й Рубець. Випили. Після четвертої загоріли навіть очі, і краска виступила на злінованому Рубцевому обличчі. «Чого в молоді годи не случається?» – склонившись, мовив він. «Я пам'ятаю, як у свою кріпачку, дівчина така була, так улюбився, що задумував женитися. Так покійник пан отець як дав доброго прочухана, то й любов пройшла». «А я», – гукнув Проценко. «Це ж на ваших очах, пам'ятаєте Христю? Я ж задумував був з нею гражданським браком зажити. Може, коли б зажив, то потім би й женився. А тепер де вона, що вона? От так і пропала. Ще як я розчитав її, то чутно було, що вона в городі проживала, в Довбні. Довбнина ж жінка така повія, як і вона, та ще й заклята. На перших порах ото і приют у себе дала». Так Довбня, побачивши, що показніша від жінки, почав був моститися. То Довбниха помітила і прогнала з двору. Потім, кажуть, і в покійника Копитана з тиждень проживала. Той такий, як воєнний, любив перебирати. А потім, либонь, Капитан жидам її передав. Та після того й слух об її пропав. Так не знать, де й ділася. А шкода,
Добра була робітниця, добра, гріх слова сказати, пожалів Рубець. Да, она была даровитая, очень даровитая, подумавши, мовив Проценко. Куда даровитее этой попади, как ее? Наталья, взбалмошное существо. Царство небесное ей, повідав Рубець. Отруїлася. І піп пішов у ченці. Вони такі чудні обоє були. Взбалмошне существо, одно мовив Проценко. Тоді в городі всі казали, що через вас, додав Книж. Может быть, может. Чем же я виноват? Вольно человеку дурь в голову заколотить. Вечной любви желала, глупая. Как будто может быть вечная любовь. І Книж, і Рубець зареготалися, а Проценко, засовавшись і зачухавши потилицю, сказав: «Уже мені сі баби, ну баби». Прислужник приніс чай, вино і ром. «Ах, это хорошо», – мовив Проценко і присунув до себе стакан. Прийнялися за чай. Книж і Рубець підлили рому для прохолоди, а Проценко ждав, поки простигне. Він часто схоплювався з місця, зачинав ходити по халабудці, виходив у садок, знову уходив. Лапнеться за стакан гарячий, знову піде, а через хвилину вертається. Видно, що його то ганяло, або ж горілка марудила, або розмова про давнє не давала спокою. Молоде лице його почервоніло, очі потускніли, він часто скидав своє пенсне, протирав і знову чіпляв на ніс. «Григорій Петрович, здрастуйте!» Хтось голосно і жирно привітався до його, коли він знову вийшов був проходитися. «Ви самі? Що ви тут сновигаєте?» «Нєт, я з компанією». «А, кстаті, ви бажаєте земляка бачить?» «А як же, земляка, та щоб не бажав. Хто він, де він?» – замовив той же голос, так знайомий Рубцеві, а проте незвісно чий. Тільки що мав був Рубець поспитати у Книша, хто такий, як на порозі халабудки появився Проценко, ведучи за руку здоровенного, ситого чоловіка з червоним, як жар, лицем, блискучими очима і чорними усами. Рубець зразу пізнав колісника. Той і голос, дзвінкий та гудючий, такий на зріст, високий та бравий, тільки наряджений інакше. То було у довгій суконній каптанині, а тепер у короткополому сертуку. Штани не сині китаєві в чоботях, а рябі якісь на випуск. Чобітки невеличкі, скрипучі, сорочка була з воротничками, на шиї золотий ланцюг від зигарів теліпається, на руках золоті персні дорогими камінцями грають. «Антон Петрович, слихом слихати, в вічі видати. Скільки літ, скільки зим», – гукав колісник, прискакуючи до Рубця, і поліз цілуватися. «Бач, де вони примостилися. Зібрались утрьох земляки собі та й чайок попивай. Добре, от добре, вип'ю і я з вами чарочку ромку. Костянтин Петрович, а може чайку?» – попитав Проценко. «Ні, чай сушить. Я от сього дива, все по нашій часті. А то і в земстві кажуть, що я мужик. Так уже й мужиком і буду. Будьмо здорові». І він зразу перехилив чарку. «Ну як же ви поживаєте?» – запитав він у Рубця. «Чув, службу перемінили, по земству пішли». «По-моєму, добре, їй Богу, добре. Клопітна тільки служба, ніколи й на місці не посидиш. Ганяють тебе, як солоного зайця. Туди місток біжи строїти, туди греблю гатити, страх діла. І в городі покійно не посидиш. Воно як пани, всюду пани. Вони мої товариші вибрали собі панське діло, сидять та пишуть. А ти, колісниче, котися. Куди стріло, туди й бріло. Оце перед собранням тільки спочинеш, а там гайда, з повозки не злазиш. Одначе вам, Костянтин Петрович, повозка упрок іде. Іч як роздобріли», – усміхнувся Книж.
Та гаразд, що я такий удався. А будь я сухий, немогучий, калюка дощ, лиха година, а ти мчися. Діло не стоїть, ох. І забув попитатися. Повернувся він до Проценка. Бачили диво? Яке диво? – спитався той, присмокуючи холодний чай. Яке диво? – скрикнув Колісник. Арф'янок, ну і Штумберг, от вражий жид. От арф'янки, так, повногруді, от куценькі платтячка, так, ніжки такі позатягувані у блакитні чулочки, а личка одно роже, друге лілія. З року віку не бачив кращого нічого. А найпаче одна – Наташка. Як там у казках кажуть, на лобі місяць, на потилиці звізда. Ну, вже й пішов розписувати, знову вернув книж. Це вже по його часті, додав і Проценко. Не вірите? От побачте, незабаром почнуть співати, побачте. Книж і Проценко почали реготатися, який Колісник охочий до дівчат. Було колись, кожна руба становилась, а тепер що, нікчемний став? От так ще побазікати, полюбуватися, а до діла ні к бісу. Одмагався Колісник, наливаючи знову чарку рому. У садку тим часом народ зашумів, всі пустилися до вокзалу. Хтось гукнув: зараз будуть співати, зараз. О, ходімо, заметушився Колісник. Ну, чого його, умішався Рубець. Хай уже йдуть молодші, а нам, старим, хіба і старого кров не гріє? Ходімо. І, покидавши недопитки, усі кинулись чимдуж до вокзалу. Колісник ішов уперед і тяг за руку Рубця, котрий ніяк не поспішав за швидким і вертлявим своїм земляком. Проценко і Книж чимчикували з боків. Коло вокзалу була така давка і тіснота, що страх, неначе бджоли обліпили невеличкі вічка своїх уликів. Так народу набилося коло кожного входу. Туди не по одному вступали, а мов латами одівшись, цілою купою сунули. Посунулись за другими і наші, і зразу метнулися одбирати найвидніші місця. Якраз напроти дверей помощена була височена примостка, на котрій спереду рядком уже стояли арф'янки і прикро позирали то в той, то в другий бік. У деякої непримітна усмішка пробігала на устах, грала на блискучих очах. З усіх сторін тільки й чулося дивування. Ота Наташка, середня, дивіться, бо, крикнув Колісник, упираючи очі на середню дівчину. Невисокого росту, круглолиця, чорнява, наряджена у чорне оксамитове плаття, котре так ішлось до її білого, як сніг тіла. Вона, наче лілія серед пучка квіток, виділялася серед своїх товаришок. Ух, загув Проценко, вот скульптурність форм, вот м'якость і теплота очертаній, здивувавшись, каже він Колісникові. Ага, не я казав. А що, неправда? На лобі місяць, на потилиці зорі, козир не дівка. Постойте, вона нагадує щось мені знайоме, знову почав Проценко. Я десь когось на неї схожу бачив. О, дай Боже пам'ять, де я бачив таку? Нігде в мирі хіба, може, коли приснилась така, сказав Колісник. І я десь бачив таку. Та чорт його знає, не пригадаєш де, додав Рубець, упиваючись очима в лице дівці. Та стояла і спокійно переводила свій гарний палючий погляд по людях. Ось вона стрілася очима з Проценком. Тихе, непримітне дивування, схоже на страх, заблищало у її бездонних зрачках. Постать колихнулася, вона похнюпилась і зразу перевела очі у другу сторону. «Їй-богу, я десь бачив», – гукнув Проценко. Кажете, нігде не бачили, одно своє Колісник. Кругом їх набилося народу, повернутися ніяк, а жара дихати важко.
Знаєте що? Ходімо ми попід ту стіну. Там на ослончику постановимося, не так буде жарко і все видно, сказав колісник і напрямився, другі за ним. Насилу пробралися і тільки що постановились, як роздався забій на роялю. Ознака, що незабаром почнеться пісня. Народ, що досі переговорювався, зразу замер затих. Чутно було, як муха літала. Серед тієї тиші виразно бриніли тонкі голосники роялю. Аж ось зразу понад головами грянула маршова. «Ми дружно на врагов, на бой, друзья, спішим!» Ляскучі голоси дівчат зливалися з охрипшими заводами п'янюх, що біля роялю стояли і з-за спини розряжених пташок давали ознаку, що і вони тута, що і вони, не маючи талану або спортивши голоси, перейшли з театральних помостків і тішити п'яне купецтво та крамарство своїми заводами. Маршова пройшла і скінчилася криками «Ура! Ура!». Слухачі наділили співачок цілим забоєм ляскання в долошки, грюку ногами, криками «Браво!». У співачок заграли очі, засміялися уста і, перешіптуючись та переморгуючись одна з одною, вони зразу опустились на невеличкі дзиглики, що стояли позаду їх. Зосталась одна, середня. Рояль дав акорд і стих. Вона одним поглядом окинула море голів, що стояло коло неї, і, усміхаючись, почала прачку. Дзвінким голосом вона почала виспівувати про 13-літню молодесеньку прачку, як ту кликали до сударина-барина стирати сорочку. Одна з таких пісень, котру співають повії для п'яних господ, або ще п'яніших купців, купецьких синків. До співу співуха додавала вирази руками, станом, головою. Слухачі стояли і мліли. Здається, вони поніміли, забули про все на світі, окрім одної нелюдської похоті, котра так грала і світила їх очима, і котру так виголошувала співуха. Німий оклик одними очима не забарився перейти в нестямну бурю крику, коли співачка почала показувати, як вона стирала сорочку. Откинувши голову назад і пускаючи бісики очима, вона злегка підняла плахіття свого куцого плаття і, вертячи передом, перетирала ручками. Без всякого сорому почала вона показувати перед усіма, як стирати. Слухачі не видержали. Крик нестямний, крик радості до сліз, похоті до забуття. Все це діється серед людей. Знявся і ломив своїм гуком оселю вокзалу, хвилями переливався з одного боку на другий. Грюк, стук сотні ніг, плескання в долошки привітали співачку, котра, кланяючись на усі сторони, опустилася на свій дзиглик. Молоді панійки реготалися, панночки для виду поопускали очі у землю, а паничі і пани одно гукали «Біс! Біс!». Хтось крикнув «Букета!» і цілі пучки квіток полетіли під ноги співачці. Другі, протовпившись, самі підносили до рук та, кланяючись, брала і, лукаво дивлячись, очима нюхала. Хтось гукнув «Шампанського!», прислужник підніс на підносі вино і подав до рук молодому паничеві. Той з компанією поплівся до співачки і почали випивати за її здоров'я. Вона сама трохи хлиснула з одного бокалу, зате зо всіма приязно цокалась. «А що ж наші земляки?» Книж реготався і злегка штовхав під бік рубця, котрий червоніючи одмахувався руками. Проценко витягував шию і знай водив палючими очима за співачкою, мов вона була магнітом і тягла його за собою.
Колісник вертівся, як опарений, і, тріпаючи себе по животу, по боках гукав: «Ох, не видержу, їй-богу, не видержу!» Він таки і не видержав. Дождавшись, коли народ розійшовся коло його, він стрибнув з ослона і, як буря, помчався до купи, що кругом обступила співачку. «Наташа!» – обізвав він її, протовпившись до неї. «Чого, папаша?» – приязно усміхаючись, лукаво спиталася вона. «Можна вас просить поужинать со мною?» «С удовольствием», – отказала Наташа, подаючи колісникові свою пухку білу ручку. Усі тільки очі витріщили, дивлячись, як колісник узяв Наташу за руку, повів її через увесь вокзал у ті таємні хатні закапелки, котрі примостилися обік його. «Чоловік, карту!» – гукнув колісник, шаркаючи ногами і обкидаючи кругом поглядом усю вокзалію. З тим словом він скрився за товстою портьєрою. По вокзалу пішов тихий гомін. «Отак наші! Де не взявся сивенький голубок, та й зоставив на бобах наших горобчиків? От ти знай старого, старий та меткий, а вже сей колісник. Куди не ткнися, всюди він устряний, завжди його верх і затичка. І ще б, дурні земські гроші куди дівати? Он де наші мости та гаті розлазяться. Ходімо відсіля, тут дихати нічим», – похмурий мовив Проценко до Книша і Рубця. І, скочивши з ослона, напрямився до своєї закапелки. Ті пішли за ним, розмовляючи за колісника, що який-то він сміливий та вдатний. Проценко мовчав, ковтаючи чай з червоним вином. Він ніяк у його не доходив смаку, і все знай підливав та підливав вина у недопитий стакан. Нешвидко воно отставились від чаю, і коли вийшли проходитися, то Рубець і Книж були як стиглі кавуни червоні, а Проценко блідий, аж сірий. Плутаючи ногами, він як тінь сновигав за своїми земляками. «А он і колісник», – сказав Книж, углядівши його через розчинене вікно у невеличкому закапелці. Вони сиділи на м'якому дивані, коло невеличкого столика, на котрому було наставлено чимало страв і пляшок. Він, обхопивши її стан рукою, схилився на її пухке плече своєю п'яною головою і, здається, дрімав. І вона мусила плескати його по повній щоці рукою і знай вигукувала: «Папаша! Папаша! Папашечка!» Проценко перший порвався до вікна, за ним і другі. «Здравствуйте, мамзель!» Сміло привітався він до неї через вікно. «Здравствуйте, месьє!» – отказала та, прикро зводячи на його свій палючий погляд. «Мы, кажется, знакомы, я где-то вас видел. Спросите у Епистимии Ивановны, она вам все расскажет». Одрубала та і, вставши під самим носом, спустила штору над розчиненим вікном. Проценко, мов громом побитий, стояв і трусився. У голові в його гуло, в вухах дзвонило, серце як не вискочить, б'ється. Він не знав, чи йому кинутись у вікно і одним махом розметати голову цій дурній повії. Він був справді поривався, та Книж поспішив ухопити за руку і геть одвести від вікна. «Сволочь какая-нибудь! Дрянь! І сміють так отвічать!» – гукнув лютий Проценко. А за штори донісся до його дзвінкий оклик дзвінкового голосу: «Папаша! Папаша, поїдем к тебе!» Папаша щось буркнув, а одвітній поцілунок перервав його бурчання. Незабаром після того усі бачили, як п'яний колісник, узявши під руку Наташу, повів її через вокзал, садом прямо до виходу і, гукнувши на звозчика, помчався з нею геть-геть улицею. «Та кого вона назвала?» – допитувався Рубець у Проценка, що після того наче опльований ходив по садку. «Мені почулося, наче ім'я моєї жінки». «Та так, з дуру, перший збрівши на ум їмення», – отказав Книж. «Хіба ці повію задумуються над чим?
Проценко мовчав, ідучи, схилившись коло їх. Він недовго після того зоставався у садку, кликнув Лакузу, розплатився, попрощався з Книшем і Рубцем і пішов з садка. Щоб трохи вихмелитись, він не взяв звозчика і пішов пішки. Ідучи вулицями, думка його, як він не одганяв її, знай вертілася коло того случаю з Арф'янкою, не давала йому покою, будила незірване зло у серці. «Що за ймення?» – викрикнула вона тоді. «Пестина Іванівна? Яка Пестина Іванівна?» Окроме Рубцевої жінки він не знав нікого своїх знайомих. Що Рубцева жінка з ним загравала, він пам'ятає. Та по чим же цій повії, звісно. Хіба Колісник успів усе розказати? І він, дійшовши до своєї квартири, з усієї сили потяг за ручку дзвінка, котрий несамовито задзвонив, аж на всю улицю луна роздалася. Розділ 2. «Номер!» – гукнув Колісник на всю швейцарську першої і розкішної гостиниці у місті, увівши під руку Наташку, закриту чорною густою вуалію, так, що і лице її не було видно. «Сімейний? А вже ж сімейний, бач, не сам!» – кричить Колісник. «5 з полтинною», – кидаючи лукавий погляд на Наташку, отказав Колісникові. «Види, а не запрошуєш. Да я так, я видите кому как угодно. Может, дорогой будет, есть и подешевле», – оправдувався Лакуза, виступаючи уперед. «Види», – гука Колісник. Лакуза повів не дуже то ясно освіченими коридорами. Лакуза біг уперед, мов його хто у шию гнав, а ззаду Колісник, ведучи під руку Наташку, поскрипував на увесь коридор своїми чобітьми. Добігши до дверей, Лакуза метко одімкнув їх і скрився. Поти Колісник довів Наташку до входу. Уже Лакуза, засвітивши світло, стояв на дверях. «Це?» – спитав Колісник. «Самий аристократичний», – вихваляв Лакуза, даючи дорогу. Номер справді був, як казав Лакуза, аристократичний. Вибитий блакитними шпалерами, з важкою на дверях блакитною портьєрою, з узорчатими на вікнах завісами, з дірочок котрих виходили теж блакитної матерії, з блакитною м'якою мебеллю. Він здавався якимось гніздечком, звитим у блакитній блакитності неба. На стіні у золотих рамах висіло здоровенне дзеркало, котре, віддаючи у своєму чистому склі голубі стіни хати, здається, їх ще далі розводило, ширшило хату. З однієї робило 2. Під дзеркалом диван, коло його стіл, кругом обставлений м'якими голубими кріслами. Колісник грузько опустився на одно і почав обдивлятися хату. «Гарно, матері його куля, гарно!» – казав він, усміхаючись усім своїм широким червоним лицем. «А спальня где?» – спитала Наташка. «Вот», – указав Лакуза на другу блакитну портьєру, що непримітно скривала вхід у боковій стіні. «Посмотрим», мов велика пані хазяйка, отказала вона і пішла за портьєру. Лакуза поніс за нею свічку. «Нічого, хорошо, уютно», – вертаючи, сказала вона Колісникові. «Только, друг мой, еще так рано спать, не напиться би нам чаю». «Самовар!» – скомандував Колісник, і Лакуза, як опечений, побіг з хати. Його тільки важкі ступні глухо доносили з коридору. «Это я, папаша, так», – підходячи до Колісника і ласкаючись до його, казала Наташка, «чтобы не дать заметить лакею, что я не твоя жена». «О, та ти лукава!» – промовив Колісник і, ущипнувши злегка за її пухку рум'яну щічку, посварився на неї пальчиком. «О, папаша, дорогой папаша!» – звалившись на Колісника і давлячи його на кріслі, лащилась Наташка. «Іч який чортьонок, іч який чортьонок!» – гукав радісно Колісник, пручаючись під Наташкою, а вона то гуцала його, то плескала по круглих щоках руками, то хапала за голову і жарко і міцно пригортала його до свого високого лона.
Колісник чув, як у неї кров у жилах дзюрчала, як її тривожно серце билося. У його дух захоплювало у грудях, очі грали, горіли, мов свічки. «Годі, годі, бо й чаю не дожду», – гукав колісник, одводячи її. «Ага, роздражнила», – плескала рада у долошки Наташка і пішла виструбом по хаті. Колісник, як вовк, зорив своїми очима за легким поступом, за її такими красивими викрутасами. Це вона, зразу круто повернувшись, упала знову до його на груди. «Папаша, миленький папаша», – завмираючим голосом шептала вона, «от коли б я була твоя дочка, ти б любив мене?» «Ні, я не хочу дочкою, а жінкою. Така молодесенька, красива, а ти такий обломій. За мною роєм молодіж в'ється, я гуляю всюди, а ти дома сидиш». «А дзуцьки», – сказав колісник, «оцього не хоч», і підніс їй під самісінький ніс здоровенну дулю. Вона з усієї сили ударила його по руці і, откинувшись, закричала: «Понеси своїй першій». «Перша далека», – отказав колісник. «А твоя жінка жива?» «Жива». «Уен?» – і вона назвала місто, де жив колісник. Колісник, дивуючись, зиркнув на неї. «Ти по чим знаєш?» – спитав він. Вона заплескала в долошки і, зареготавшись, промовила: «Ти думаєш, я твоєї жінки не знаю? Я все знаю. А Проценкові не одрізала сьогодні?» «Та ти й Проценка знаєш?» – ще дужче здивувався колісник. «І Проценка, і Рубця, і Книша. Усіх вас, чортів, знаю, як своїх 5 пальців». «Та по чим ти знаєш?» Вона залилася нестямним реготом і знову кинулась його душити. Колісник пихтів, отпихався, а вона, як навісна, то отскакувала від його, то прискакуючи горнулася, мов вірна собака, не бачивши давно свого хазяїна. Лакуза, несучи самовар, спинив їх. Поти він уставляв посуду, поки вештався у хаті. Вона була тиха, поважно проходжувалася то вперед, то назад, мов справді велика пані, і тільки стиха кидала на колісника жартівливі погляди своїми чорними очима. Лакуза пішов. Вона кинулась чай заварювати, стакани мити, перетирати. Рожеві пальчики пухкої невеличкої ручки, мов мишенята, бігали, миготіли перед колісниковими очима. «Так по чим ти знаєш? Хто ти така? Звідки, що все знаєш?» – спитався колісник. Вона наче не чула його питання. Откопиливши трошки губки і качаючи в полоскательниці стакан, тихим тоненьким голосом затягла веселеньку пісеньку. «Ту-ля-ля, ту-ля-ля», – виводила вона, підбираючись під бренкіт стакану. Її тоненький голосок зливався з заводами тонкого скла. «Ти чула?» – спитався знову він. Вона глянула на його. Довго й прикро дивилася у його витріщені очі і, одвернувшись, тихо зітхнула. Потім витерла стакан, пройшлася по хаті і, підійшовши до його, з почервонілим лицем задихаючись, сказала: «Я вина хочу, вина». «Та чому ж ти не скажеш?» І він, ухопивши дзвоник, нестямно ударив. Лакуза прибіг. «Вина!» – гукнув колісник. «Красного!» – шептала вона, стоячи коло його. «Я люблю з чаєм пити». Колісник приказав, додавши: «Та доброго, старого, і рому доброго». «Я думала, що ти не даси, откажеш», – ласкаво промовила вона, коли Лакуза побіг. «Для тебе», – скрикнув колісник, – «проси, що хоч, що зможу, усього дам». «Добренький», – шептала вона, пригорнувшись до його. «Ти думаєш, я стану тягтися та скаредничати так, як другі там скаредничають? Як же? Знайшла дурня. Один раз тому, що батько в плахті. От люблю парня зазвичай», – весело щебетала вона. «Що гроші? Полова, на котру ми здобуваємо, потрібне для нас. Одного тільки на їх не добудеш.
чоловіка по душі. Не май 100 рублів, а май 100 друзів. Так і я. Скільки через мої руки перейшло усякого добра, а де воно? Тому дала, тій ткнула, а в себе нічого не зосталося. Що було, все сплило. А отже живу. У мене не швидко спливе те, що маю, перервав її колісник. Поздоров, Боже, дурнів панів, що вибрали мене у члени. Я тепер покійно можу вмерти. Хоч, може, і не буду більше членствувати, та сількість, веселий кут у 2000 десятин, хоч кого заспокоїть навіки. Не буду членствувати, піду хазяйнувати. Ти купив веселий кут? Купив. Це той, що недалечко від Мар'янівки? Той. А ти по чим Мар'янівку знаєш? Вона тільки зітхнула. Лакей приніс вино, ром поставив і пішов. Наташка почала чай розливати. Та по чим ти усе знаєш? Хіба з тих країв? Багато будеш знати, зостарійся, отказала вона, підсуваючи до його стакан чаю наполовину з ромом. Не помолодшаю уже. Коли б мені літ 20 назад, зітхнувши, сказав він і сьорбнув чаю. То що б було? Що б? Перевівши дух, отказав колісник. Те, що цей стакан за одним разом до дна осушив, а тепер то невеличкими ковтками треба випивати. Гарненько тобі, засміялася вона, сьорбнувши свого чаю. А вже ж горе, та ще й ти такого крутого підправила. І в мені не краще. Що там у тебе? Свинячий напиток. А на, покуштуй. І вона ткнула йому ложечку до рота. Він випив, поцмоктав. А що, добрий? Граючи очима, спитала вона. Як є свинячий. Покуштуй ось краще мого. Вона набрала ложечку і, випивши, ухватилася за лице руками. Моя матінко, скрикнула нешвидко. Огонь огнем. Ага, ухопила шилом патоки. Сміється він, помішуючи ложечкою чай. Вона мерщій припала до свого. Чай наполовину з вином, мов цілюща вода, гасив ту страшенну печію, що піднялася і в роті, і в грудях від однієї ложечки рому. Вона швидко сьорбнула його, не даючи спочивку, а то зразу ухопила стакан і вихилила до дна. «От так треба пити», – спитала, перекинувши стакан. «Молодець», – сказав він, дивлячись, як її лице дедалі червоніло, наливалося краскою, білі пухкі щоки, мов заревом пожежі, зайнялися, очі заграли, засвітили. «Охулки на руки не даєш». «Іще буду пити», – хвастаючи, сказала вона, і знову налила чаю, знову підсипала у його більше, ніж перший раз вина. Сьорбаючи по ложечці, вона з хвилини на хвилину все більше та більше червоніла. Здається, вино, розложившись по жилах, пішло поза тонкою шкурочкою і звідти виглядало таким привітним молодим рум'янцем. У неї не тільки лице, шия, руки горіли, вся вона пашіла, очі так і світили, так і сипали жаром. Язик розм'як, ще більше почав повертатися, мов зачепилися за губи один в один білі зуби. Він дивився та сміявся, як хміль розбирав її. «Ану, пройдися по одній дошці», – сказав він. «Ти думаєш, не пройдуся? Ні? Так ось же тобі». І, вхопивши свічку, вона поставила її долі. Потім, піднявши ще вище своє коротке плаття, почала проходити. «Дивись же!» – через плече зиркнувши, скрикнула вона. Він побачив її круглі, мов виточені ноги, її біліші снігу литки. У його дух захопило у грудях, в очах зажевріли хижі огоньки, а вона дрібненько-дрібненько забігла по хаті. Перед ним усе покрилося мороком, усе потемніло, одні тільки біліли та виблискували її ноги. Він сидів, витріщивши очі, як той пень, тихо, неповорухно, а вона, легка та скора, знай крутилася коло його. Це підбігла до його, іначе підкошена, упала прямо йому на руки.
Лице її поблідло, очі закрились, одні на висках синенькі жили набрякли, бились, кидались. Він силився її підвести, та вона, як чималий шматок землі, була важка. «А що, лизнула скляного бога?» – питався він, нахиляючись над її лице, заглядаючи у закриті очі. «Дурочка!» І він бережно підняв її, узяв за стан і поволік на диван. Як вальок глини упала вона на його, і тільки з розкритих уст вирвалось важке гаряче зітхання. Довго мусувався він, поки положив так, щоб їй було зручно лежати. Мов батько, бо старший брат ходив він біля неї. Виніс і подушки з спальні, підсунув під голову і сам сів коло неї. Наче квітка білої лілії, завита у чорну хустку, лежала вона бліда-бліда, затягнена у чорне плаття. На білому лобі блищали краплі холодного поту, високі груди ходором ходили. Так ходять вони, коли чоловікові не стає чим дихати. То піднімуться високо угору, постоять, похитаються і з тихим гуркотом опускаються на низ. Довго вона лежала неповорухно, це зітхнувши, открила очі і страшно повела ними. «Ох, закрутилася я», – промовила і знову закрила очі. «Закрутилася? Напилася. На чорта було стільки пити», – корив він її. Вона тільки хитала головою. «Що я пила?» Нешвидко вона знову заговорила, повертаючи до його уже почервоніле лице. На очах ще тільки світилася якась утома. «Хай стільки мені приходилось випувати. У мене так завжди буває, коли я покручуся не в міру. Один лікар казав мені, що я колись і мру від цього». «Знають вони, твої лікарі», – буркнув він, приймаючись за свій недопитий стакан. «А вже ж повинні знати, на щось вони та вчилися, на те, щоб людей дурити». Вона на хвилинку замовкла, задумалась, а потім знову почала. «Хто тільки їх не дурить?» «Кого?» – спитався він. «Людей. Ти дуриш мене, той того, той другого. Хто кого зможе і зуміє обдурити, зараз і обдурить. А кому достається, нашому братові найгірше. Та й ваш брат часом, як піймає у свої ручки, то вимотає всі кишки. Є такі, є. Тільки хіба вони такими родились? Тож ви самі їх такими поробили. Коли обдурите, коли викинете чоловіка на шлях і голого, і босого, що йому робити? Прохати милостині? Стидно, красти гріх. «А робити?» – спитався колісник. «А робити? А коли ви очі чоловікові зав'язали так, що йому не тільки роботи, світ не милий? Не вір, не вір? Як ти не повіриш, коли серце рветься та б'ється за ним, коли кожне слово його щирою правдою здається? Казаному кінця немає. То й лихо, що казаному нема кінця. А коли б що ти сказав, то й то свято, тоді б і не так важко людям було жити. А то, отак, як проманіжите ви нашого брата не раз та не два, не то чужому своєму не повіре. Що найкраще має в собі, те й заховає на самий спід». Та тоді вже й пішла на всі 4 сторони крутитися. Ти думаєш, добро нас жене на таке життя? Солодко мені вертітися перед тим, на кого я б у другий плюнуть не схотіла. Не то дивитись. А другий ще, заливши очі, й виридувати почне. Гола йому покажися. Поневолі і собі залєш очі, і тоді вже наче збожеволієш. Ох, коли б ти знав, як часом нам буває гірко, коли б у той час була під боком глибока річка, так би й кинулось в її холодну та темну воду. Що ми? Хіба ми люди? Обличчя носимо людське, та й годі. А душу і серце в хмелі потопили, в калюзі невилазній затопили.
Знаєш що? Ти, кажеш, купив веселий кут. Візьми мене до себе. Візьми мене у його. Як батька тебе буду почитати, як до Бога буду молитися. Може, я там, поживши до чого, і привикну. Візьми. І, схопивши його товсту червону руку, вона привела до палких уст і жарко почала цілувати. «Хто ж ти така?» – дивуючись, спитав він, «що знаєш усе, і веселий кут, знаєш і всіх городян?» Вона подивилась на його, підвелася і мерщій почала розтібати своє плаття. Гаплички аж лущали. Так вона швидко те робила. Розстебнувшись, вона витягла з невеличкої кишені, пришитої на боці під платтям, папірець і подала йому. То був пашпорт кріпачки з Мар'янівки, Христини Пилипівни Притиківни. «Так ти, Христина?» – спитав він, прочитавши і повернувшись до неї. Вона вже лежала, з-під розстебнутого плаття крізь тонку сорочку визирало її високе лоно. Пазуха трохи розійшлася, і крізь ту невеличку проріжку біліло тіло. Вона мовчала, мов не її він питався, тільки дивилася прикро на його. Те високе лоно, прикрий погляд чорних палаючих очей, наче кип'ятком обдав його. «Чого ж ти Наташкою звешся?» – спитав він, знову заглядаючи у пашпорт. «Така у нас поведенція. Усім нам другі мейня даються». «Христя, Христина», – твердив він, дивлячись у папір і щось пригадуючи. «Пам'ятаєш Загнибіду?» – спитала вона. «Так ти та сама Христя, що у Загнибіди служила, що, кажуть, Загнибідиху задавила». «Як то легко так казати», – трохи не з плачем отказала вона. «Та я знаю, що то брехня. Ти потім служила у Рубця. Ходила по городу чутка, що ви з хазяйкою не помирилися за Проценка». Христя тільки важко зітхнула. «Не нагадуй мені того. Прошу тебе, не нагадуй. Воно й досі мене як огнем пече, як ножем ріже. З того почалося моє лихо. Щасно та красно почалося», – начала вона жалібно. Це зразу підвелася, наче її що укололо, і аж скрикнула. «Ти знаєш, що я тільки за невеликим сьогодні здержалася і не плюнула йому в вічі тоді, як він підглядав через вікно за нами?» Комірець сорочки, застебнутий на пуговичку, розстебнувся, пазуха зовсім розхристалася, звідти, наче з мармуру виточене, виглянуло її пишне високе лоно, її кругла, повна шия. Вона, здається, того нічого не примічала, лице її пашило ненавистю, очі світили гнівом. А то що у тебе?» – хихикаючи, питав колісник, і рука його потяглася до неї. Вона не пручалася. Коли він припав до неї, вона ще дужче приникла до його, тільки шептала тихо: «Голубе мій сивенький, я вся твоя з душею й тілом, тільки візьми мене до себе». «Добре, добре», – важко дишучи, казав він, і як малу дитину, ухопивши на оберемок, мерщій помчав її у темну спальню. Розділ 3. На другий вечір зібрався до Штемберга в садок трохи не увесь город подивитися на чудо садове, написану красу Арф'янки. Та Наташки не було у той вечір. Не було її і на другий, не було на третій і четвертий. «Де ж та красавиця?» – допитувалися панянки у паничів. «Немає, десь ділася? Може, виїхала?» «Шкода, так і не довелось її побачити». «Постійте, ми поспитаємо хазяїна». І декілька паничів пішли до хазяїна спитати про Наташку. Хитрий жид тільки хитав головою та, цмокаючи, чухав сердито бороду. Нарешті, коли до його і геть-то присікалися, він не видержав і скрикнув:
Ах, когда бы вы знали, сколько клопоту она мне стоїть. Один клопіт. Часний книж допитав, що то за клопіт. Був жидові з тією Наташкою. Він розказав, що до його приїздив колісник і прохав, щоб потай одібрати Наташку. Яку був з того жид бучу підняв, та тільки й того, що одібрав Натащине збіжжя. А Наташка у колісника зосталася. Там у його голісінька сидить, поки пошиють сорочок та плаття, сміявся книж. Та невже голісінька? Як мати народила? А колісник проти неї милується на пишне тіло, регоче книж. От тобі й колісник, от і старий, от піди ти за ним. Маєток недавно купив за 30 тисяч, а це вже, видно, гарем заводе. От служба так служба. І про колісника пішла по городу недобра чутка. Накрав земських грошей, строячи мости та греблі, купив який маєток. Он тепер хто посяде добро панське, хто у пани лізе. Це незугарні до господарства руки запопали таке добро, у цього не вирвеш його з плоха. Он з чого наша аристократія зложиться. Чутка про маєток у 30 тисяч не давала нікому покою. Про його балакали і полупанки, і панки, і службові, навіть великі пани. Він не давав нікому покійно спати, стирчав більмом у воці. Он куди наше добро йде. Де ж би пак кріпаків одібрали, гроші за кріпаків дали, повернули довги. Зосталися ми і без робітників, і без грошей. Що ти з голою землею зробиш? Хоч би банки завели, де під заклад гроші давали. Треба ж чимсь їх обробляти. Нема, нічого того нема. Посадили нас, як рака на землі. Отут і плутайся. Попадись першому ремісникові, купцеві, жидові. Аби гроші дав, бухнеш усе. Тарахтували пани між собою. А найбільше всіх Лошаков, гвардії ротмістр. Високий, плечистий, червонопикий Лошаков, по котрому колись, як він ще тільки приїхав з служби додому, молодим та нежонатим, не одна панянка спалила своє хитре серце об палючий погляд бравого гвардійонця. Не одна ходила, як дурна, засмучена та зажурена, стрінувшись з красою такою. Не одна молода пані кляла свою долю, що поспішила її зв'язати заміжжям. І так охоче підставляла свої тендітні ручки під палкі поцілунки рожевих та пухких уст молодого Лошакова. А він голінний був до тих поцілунків, веселий, балакучий, танцюристий. Він, як той метелик, літав по всьому повіту від одного пана до другого, і де не з'являвся, його мов рідного приймали усюди. А він розумною та поважною розмовою обвороже молодого пана або старого батька з матір'ю, та тоді вже і розсипаємо в горох свої поцілунки то молодій панійці, то тендітній панянці. Та то було давно. Тепер Лошаков не той. Жонатий, має діток, став поважним сім'янином, поважним громадянином. Його уже утретє вибирають повітовим предводителем дворянства. І тепер зібрали губернським. Пішов Лошаков у гору. Панюга панюгою, з губернатором за панібрата. Такий чоловік може великої шкоди наробити такому черв'якові, як колісник. Тим більше, що вони земляки і кожен кожного знають. І не через це, бува, так зрадів колісник, коли рознеслася чутка, що хочуть у губернаторські вибрати Лошакова. Він і без цього, стрінувши Лошакова, завжди кланявся і то сим, то тим боком уступав у розмову з паном, мов не чув, що Лошаков стрічному і попірічному говорив про його. Тепер колісник усюду клепав. Добрий пан, справедливий чоловік і голова. Цей що-небудь та зробить для дворянства. Давно б пора, давно б пора.
І от коли стало звісним, що справді Лошакова зібрали, Колісник разом з дворянами поїхав поздоровити Лошакова з такою честю. І Колісник прийшов, уголос вимовив Лошаков до сусіди, струснувши плечима. А Колісник, мов не чув того, вийшов уперед і почав. Давно ми цього ждали, давно казали, коли б нам нашого бачити в голові. Тепер дождалися. Вітаю вас як член земства, а ще більше як член рідного повіту. Достойному достойне дано. Доведи ж, Боже, побачити вас ще у більшій честі. Лошаков, усміхаючись, підійшов до Колісника і подав йому руку. Той трохи не познаменувався до пухкої панської руки, коли уздрів її у своїй червоній страшній лапі. «Как же ваші земські діла?» – спитав Лошаков, лукаво граючи очима. «Помаленьку, ваше превосходительство, помаленьку. Везе наш земський коник та везе, усе вперед. Хіба затнеться де на якому лихому мостикові? Тоді ми всі раптом кинемось той мостик лагодити». «О, та ти ціла шельма у мужичій шкурі», – казали очі панів, що зібралися коло Лошакова. «Знає, кому що сказати, яку де річ повести. Слышали про вашу неутомимую деятельность», – сміється Лошаков. «Про мою, ваше превосходительство? Яка вона моя? Зоська, ваше превосходительство. Ми всі гуртом. Що один не зможе, другі помагають. Поздоров, Боже, нашого председателя. Сам не сидить, то й другий не дрімай. Треба, каже, оправдати вибори, вірою і правдою послужити громаді. І служимо. Звісно, не без того, щоб не блудили. Хто, кажуть, нічого не робить, той тільки й не блуде. Може, на чиї очі то ми і великі помилки робимо, Бог знає. На всякого не потрапиш. Ось незабаром з'їзд буде, побачать усі, що ми зробили і як ми робимо. І тоді кожному дасться по роботі його, катюзі по заслузі, кажучи краще. Усі аж витріщилися, слухаючи таку смілу річ Колісникова. А він хоч би тобі оком моргне, щебече, наче соловей по весні у садочку. Це приткнувся до Лошакова і тихо почав. «Ваше превосходительство, я до вас маю просьбу маленьку. Какую? С удовольствием, чем могу, рад служить». Колісник зам'явся. Лошаков поняв, що Колісник сам на сам хоче щось сказати, і, узявши Колісника під руку, геть пішов з ним у глухий куток хати. «Ваше превосходительство», – почав Колісник, – «ми вас не тільки поважаємо, ми вас любимо. Нам доводиться не раз бачити вас у земськім собранні як гласного, як члена земства, котрий перший указував то на наші помилки, то на наші ще нові нужди. Тепер, коли ви станете губернським предводителем, ви будете председателем на наших з'їздах. Велике це діло. Уже вам не стане часу першому зачинати ті бої, котрі велися так талановито вами. Через це ми несемо велику втрату. І от як колишнього земського водителя ми тепер хотіли б почтити вас обідом. Прийміть наші зазовини. Не як Іуда, не як розбійник просимо вас на наш невеличкий бенкет. Тут будуть наші члени, дехто з предводителів, дехто з наших земляків, більше свої люди. Просимо вас, вклоняючись низько, казав Колісник. Лошаков, правда, згорда, звисока прийняв ті зазовини. Дякуючи за несподівану честь, він казав, що й не дума занехаяти праці на користь земству, що праця його тепер ще більшає, стає трудніша, бо треба буде помирити інтереси дворянства з інтересами земства, і він рад буде навіть поступитися чим-небудь, аби привести діло до кінця. І ще раз подякувавши, він подав Колісникові руку. Колісник, низько вклонившись, повернувся і вийшов з хати. «Замечательное соединение простоты с трезвым и здравым умом», – сказав Лошаков, вирядивши Колісника, повертаючись до громади.
«О, колісник має думки погануваті», – хтось обізвався з громади. «Да, он не без лукавства», – отказав Лошаков. «Но такие люди необходимы для земства». Всі промовчали на те, чи то згоджуючись своїм предводителям, чи то щоб не перечити йому. Незабаром розмова їх перейшла на другі речі. Черкнулися других, інших неземських діл. Лошаков, видно, радий, граючи веселими очима, ходив по хаті і заговорював то з тим, то з другим із дворян. А колісник? Колісник, котячи у штучній таратайці на своєму 700-му жеребці, все знай натягував вожжинку та прицмокував, кажучи: «Ну-ну, вивозь, вивозь, жеребчику, не вівса тобі, самого золота засиплю, коли вивезеш». А жеребець, понуривши голову і обдом виганяючи передні ноги, як муха мчав колісника городом. «Швидше, швидше, бо багато ще клопоту, немало роботи», – одно прицмокував колісник. І справді, йому немало було у той день біганини. Від Лошакова він побіг до свого председателя. Сказав йому, що був оце у Лошакова, поздоровляв його. Потім здалека натякнув, що, певно, дворянство буде давати обід. Варт би і земству почитати такого чоловіка. Председатель тільки підлакував. Треба б, тільки на чий же щот? Насчет земства якось не теє. Чого там насчет земства? Йому і без того багато утрат. А от я б що сказав, коли моє слово у лад? Недавненько я придбав собі земельки, так, хуторок, і хотілося б мені ту земельку збризнути. От би під видом земського обіду я б уже не пошкодував 100-другу. Та чого ж, спитався председатель, готовтесь? То ви согласні? Я і Лошакова запрохував, попросіть іще й ви від себе. Кажіть тільки, що це від земства честь. Гаразд, гаразд, да ви просто геніальна голова, скрикнув председатель. Була колись, отказав колісник, а тепер що, дедалі все дурніше робиться. Від председателя знову махнув колісник до членів. Там уже просто сказав, що председатель велів йому зготовити обід для Лошакова і запрохував на той обід. Від них поїхав до лавок справитися з цінами, зробити деякі закупки, надавати закази. Знайомий крамар похвалився, що недавнечко перед ним уже в його цілу волову хуру забрали всякого краму. Навіщо? Дворянство дає обід Лошакову, на обід усе. А коли той обід? У суботу. А колісникові того тільки треба. Він тільки вийшов від Лошакова, то зараз почав думати, коли б краще той обід готувати. Тепер четверг ще, думав колісник, п'ятниця, у суботу обід дворянський, ну а в неділю і наш. Поспіль один за другим. Гаразд, іде. І колісник теж немалу хуру наробив заказів. Звідтім він поїхав по вина, брав що найдорожчі, що найстаріші, і горілки усякої, як двойної і англицької, адміральської, желізнодорожної, у пляшках, у ведмедях, у кухликах і графинах, рому, коньяку, затоплю бісових синів, думав він, вичитуючи чималий список усякого трунку. Це на те й вийде, карай його ворога хлібом-сіллю, і він почув, якась завина ухопила його за серце від тих згадок, якась пекуча жага запекла. Йому шкода стало грошей, що він тратить оце. Подумай тільки, 300 карбованців, а дай Боже, щоб була половина. А що ж, як обдурить бісів пан, не прийде? Краще не думати, нехай йому. Уже ж зав'язалося, чимсь треба розв'язувати. І він мерщій повернув коня від лавки. Ще немало йому приходилося у той день бігати. До хлібника, до різників, повара найняти та й неабиякого, а такого, що знає усі панські витребеньки. Трохи не до вечора ганяв колісник по городу, а смуток все дедалі обгортав
та обгортав його. «Де се так довго забарився, папаша?» Стріли його Христя на порозі, так пишно розряжена у новий одяг. Білі рукава сорочки, хороше вицяцьковані квітками, червоно-гаряча спідниця як не займеться. Одна корсетка з дорогого оксамиту не горіла, та й на тій, спускаючись з шиї, густо послалися золоті дукачі і різних кольорів намисто. Заквітчена квітками пополам з хрещатим барвінком, білолиця, рум'яна. Вона так привітно виглядала своїми чорними очима, що й кам'яне серце тріпнулося, уздрівши таку красуню. А хіба ж воно у колісника скам'яніло? Уздрівши її, він аж струснувся. Де й дівся його недавній смуток? В очах зажевріли іскорки одради, похмуре лице освітила легенька усмішка. «Та-та, он як моя доня нарядилася!» Засміявся він швидко та весело. «А я, як дурний, бігаю по всіх усюдах та морю мою донечку голодом». І, підійшовши, він смачно цмокнувся з Христею. «Де був? Кажи, де був? До других бігав, кращих шукав», в'ючись хмелиною кругом його і, усміхаючись рожевою квіточкою, допитувалася вона його. Гроші розтринькував дурний, не знав їх, де дівати, то по городу трохи нестрічному і поперічному роздавав. Нащо? Краще б ти доні хатку купив, невеличку хатку з садочком. І твоя доня, як мала пташка-канареєчка, сиділа б там та пісні щебетала, ждучи свого батенька сивенького. «А справді, – подумав він, – куплю, тільки не зараз. Дай трошки хоч дух перевести. Зажали твого батенька. Ось готуйся на бенкет, незабаром бенкет буде». «Який бенкет?» Колісник розказав усе Христі. Потім, граючи очима, почав: «Ти у мене гарна доня, слухняна, послухаєш мене. Лошаков той великий пан багато зможе і давно чортом на мене дивиться. От як буде він, перетягни його на мою руч. Перетягнеш, штучну тобі хатинку куплю, і не з одним, аж з 2 садками». «Руку!» – скрикнула вона, випрямляючись на увесь ріст. Очі її грали, лице усміхалося, з хвилини на хвилину вона робилася все краще та краще, мов пишалася. «Дивися, мов, любуйся. Є такий у світі чоловік, котрий устояв би проти моєї красної вроди. Хіба твій Лошаков вистоє?» У неділю коло колісникової квартири знай спинялися карети, коляски та фаетони. З їх виходило всяке панство і прямісінько простувало у парадні двері, перед котрими, досі ще не видане диво в городі, стояв страшного росту швейцар із здоровенною булавою, у парчевому картузі, в каптані, облямованім золотим позументом. Перед кожним ухожим він витягався у струну, щось вихитував булавою, тобто честь робив, і пропускав у розчинені двері. Народу зібралося на те диво подивитися. Уся вулиця з обох боків запруджена людем, так що пройти трудно. «Побий тебе, сила Божа! Що то він виробляє?» – дивувалися робочі, дивлячись на ті затійливі вимахи швейцарової булави. Помаха під носом, та тоді й пускає. «А то він дає, понюхай, мов, чим пахне», – відказав хтось, і чимала купа підняла регіт. «От церемонія, так, це не по-нашому, так тільки у Москві буває. От і піди з колісником. Первий він чоловік на увесь город», – казали заможні хазяїни, ремісники, вийшовши незнарочно подивитись на церемонію. «Ну якого ви бісового сина зібралися сюди, очі повитріщали?» – почули вони у розчинене вікно колісникової квартири. «Ідіть собі, поки не порозганяли». «Сам, – каже, – сам, бачили? Червонопикий та сердитий який. Хто сам? Та вже не хто, колісник». «Еге ж, а давно ти рибою та дохлим м'ясом баришував?» –
Піди ж ти, забулася, начальство бач. А знаєте що? Щоб не було напасті якої, краще розійдіться. Чого ми будемо дивитися, як пани дуріють? Коли тобі не хочеться, то йди. А ми хоч раз на віку побачимо на панський бенкет. Побачити, поки очі заплюють. Та вже ж! Декілька пішло, а на їх місце присунуло ще більше. Народ запрудив усю вулицю. Проїхати з трудом можна. Розходьтеся, розходьтеся! Десь не взялися поліцейські і почали розпихати людей. Чого розходитись? Деякі з пообідавших і хильнувших почали одмагатися. Іди собі, коли тобі треба. Поліцейські почали силувати, народ не слухавсь. Почалося змагання. Коли це де не взялася пожарна, з того і з другого боку вулиці, і з двох труб кропити людей. Усі так і кинулися в розтіч. Через півгодини, хоч би тобі жива людина показалася на вулиці. Ніхто тепер не заглядав у вікна, ніхто не перечив бенкетові ні лихим, ні добрим поглядом. А бенкет розвернувся на всі боки. На здоровенних столах напитків та наїдків. Перші стояли у затійливих пляшках, кухлях, графинах, і сонячне проміння переливалося різними цвітами у їх чистих трунках. Другі на срібних тарілках, з-під скляних покришок, так привітно усміхалися до кожного. Пани снували від одного столу до другого, цокали з чарками, дзенькали тарілками, стукали ножами, виделками. Настала ротам та зубам робота. Хто аж давився та запихався пирогами, хто, мов на жорнах, молов на зубах смачні хрящі смаженої риби. Там базікали все вище та вище, піднімаючи голос, там реготалися. Панство було повні хати. Усі предводителі з Лошаковим в голові, всі члени земства, чимало губернських гласних і рубець між ними. Проценка Колісник, уздрівши, теж запросив, і Проценко прийшов. Бенкет вийшов на славу. Земські стовпи зійшлися з дворянськими стовпами, празникувати свято єднання, згоди. Про це в широких красномовних речах говорили то одні, то другі. Лошаков перший підняв чарку за земство, за земських робітників. Предсідатель другою чаркою випив за здоров'я дорогих гостей дворян, найщиріших земських робітників. Колісник вилив за згоду, за поєднання земства з дворянством. Його проста невеличка річ подобалася всім найбільше. Усі закричали «Ура! Ура! За згоду! За згоду!» Пішли пожадання успіху тим і другим, цокання, цмокання, братання. Полилися трунки рікою. То було перед обідом, за закускою. А що то було за обідом? Кругом довгого столу усілися усі. На почетному місці Лошаков. По праву руч його усі предводителі, по ліву земці. Колісник примостився якраз на кінці проти Лошакова. Як хазяїнові й порядникові, йому часом приходилося схоплюватися, вибігати. Через це він і зайняв те місце. Лакеї у білих поручниках цілою ордою розносили пахучу смачну страву. Перед кожним по 2 пляшки старого дорогого вина, їжі хоч розпережися, пий скільки схочеш. Уже ж і пили усі, і їли. Гомін не вгавав ні на хвилину. Пожадання сипалися снопами. На що рубець несмілий, тихий, і той за обідом, цокнувши з Колісником, випив за здоров'я земляка у порядчика. Усі підхопили. Колісник радий, почервонівши, мов несміла засватана дівка, цокався з кожним. Дякував, низько кланяючись, та прохав його вибачити. Перше ж зроду довелося мені вітати таких дорогих гостей, перше зроду, і аж сльози зронив від радості. По обіді на ура Колісника шепталися за столом, як він вибіг у другу хату за чимсь. Іде, на ура! Ось він знову появився. За ним на страшенному срібному блюді несли, наче гору височенну, вирубку змороженого.
Вилиті з паленого сахару 2 герби, дворянський і земський, красувалися зверху, сповиті докупи цілим оберемком квіток. У ногах тих гербів розкидані снопи жита, пшениці, горами лежать яблука, груші, цвіти польові, огородня і садова овощ. Під ними золотий напис «Не зменшай, Боже». Угорі царський вінець блистить, як сонце. З-під його випливала стяжка з написом «Боже, царя храни». Зверху вінця сіяніє, на гострих шпилечках котрого золота наковка. Земство дворянству. То було диво щуд кухарського майстерства. Уся губернська земська управа видумувала його, яку б найкращу і найвиразнішу ознаку дати тому обідові, і рішили закінчити його тією горою змороженого. Найкращий городський повар мусувався 2 дні, поки виліпив те диво, та й участив же на славу. Тепер на те диво усі аж витріщалися, дивилися. Коли поставили його на столі і піднесли шампанське, Лошаков перший устав і почав річ. Квітчастою мовою він від усього дворянства дякував земців за ту честь, якою вітали їх. Дай Боже, щоб жадання з'єднати земство з дворянством на славу свого краю, на дивовижу руської землі не зосталося одним бажанням, а щоб воно справдилось найскоріший час, повідало мирові мудрі діла мудрих мужей. Ура! Ура! Загуло кругом, мов хто випалив з пушки. Лошаков хлиснув з чарки і ждав, поки кругом утихне. Діждавшись, він знову почав. «Ваше превосходительство», – гукнув з другого краю колісник, – «хіба в нас шампанського не стане? Хіба ваша заздравниця не варт того, щоб її смачніш примочити? Великі слова, святі слова, а ви тільки хлиснули за їх. За такі речі по відрові, а не по чарці. Ура! Правда, правда!» – загукали кругом. «Ура! Ура!» Чарки несамовито перекинулось у роті. Усі випили. Випив і Лошаков. Піднесли другі чарки. На сей раз підвівся председатель управи і, дякуючи дорогих гостей, випив за здоров'я Лошакова. А там ще хтось піднявся, знову випили. Ще і ще заграло шампанське у головах, як грало воно і в горлах. Полилися вітання одно перед другим. Спершу держалися черги, а далі й чергу погубили. В однім кінці пили за одно, а в другім кричали пити за друге. Хтось чарку впустив і розбив, там тарілку звалили з столу, і вона з грюком полетіла додолу. Гомін, регіт стоїть у хаті, наче у жидівській школі. «Вибачте, панове», – гукнув колісник, низько вклоняючись і даючи ознаку, що обід скінчився. «Може, що не так було, як слід, може, кому не вгодив чим, вибачте? Спасибі вам». Стульці загурчали, всі піднялися і кинулись дякувати колісника. Хто таки вимовляв виразно дяку, у других язик не повертався, і вони дякували поцілунками, треті тільки хиталися, тріпаючи за руку. «Попрошу вас, панове, поти приберуть тут, у другу хату, покурити». Друга хата простора, як і столова, з м'якою мебеллю, привітно усміхалася до гостей, коли туди розчинили двері. Туди перейшли усі і кинулись на папіроси, цигарки, що у штучних ящиках стояли на столі. Усі усілися і задиміли. Через хвилину від диму вікон не стало видно. Серед тих хмар чувся прихильний гомін, регіт, а з столової доносилося гарчання столів, брязкіт посуди, що убирали лакеї. «Може, хто пуличку зіб'є, або на потуху стаканчик другий пуншу вип'є?» – спитався колісник. Багато зразу схопилося і закричали: «У єралаш!
У преферанс, у вінт, бакара!» Столи знову загули, і гості, розбившись на невеличкі кубки, розсілись різатись у карти. Лошаков зібрався додому. «Ваше превосходительство, а може б і ви у карточки?» – спитав Колісник. «Ну ви ж знаєте, що я враг картам. Я чувствую усталость», – сказав Лошаков і, прощаючись, пішов. Колісник потягся за ним, щось на ходу говорячи. У коридорі він зостановив Лошакова. «Ваше превосходительство», – обізвався він знову, «а може б ви трохи спочили? Та тоді вже й вечорок з нами провели. Я вам хатку таку прибрав, і муха там не замутить спокою». Лошаков постояв, подумав. «Нєт», – отказав він. «Ну, хоч подивіться, ваше превосходительство, на одну хвилину. Ну, подивитися ж можна, у гріх не впадете, тільки подивитися». І трохи підпившого Лошакова, він узяв під руку і повів коридором. Аж на самому кінці, геть у глухому кутку, він ткнув ногою у двері і увів Лошакова в невеличку пишну нарядну хату. Вікна її виходили якраз у садок, і широколисті клинки та пишні липи заглядали трохи не в розчинені шибки. Тихий вітерок ходив по хаті, прохолода зеленою тінню окривала її. Невеличка хаточка розбита була надвоє зеленим пологом. Колісник підвів Лошакова і зразу открив полог. Звідти, неначе ласочка, випурхнула пишно розряжена Христя і мала була проскочити. «Стой!» – гукнув Лошаков, запопавши її у свої обійми. Колісник закрив полог і на пальчиках вийшов з хати, зачинивши за собою двері. Сонце було навзаході. Його ясні стяги, розіславшись по землі, обливали її рожевим сяйвом. У хаті не сиділося, тягло в садок на свіжу прохолоду. Колісникові гості все один по одному розходилися. Хто додому спочити, хто прогулятися. Зостався тільки Проценко та Рубець. З ними, як з давніми своїми знайомими, сидів Колісник і кружав. Проценко потягнув старе, смаковите винце. Рубець смакував крутий та солодкий чай, як звав Колісник пунш, а сам хазяїн тяг сірка за хвіст. Проценко був, як стіна, білий, і божевільно розводив по боках очима. Він то починав звисока розмову, то зразу рвучи її переводив на жарти. Рубець, увесь у плямах, червоних з білими, махав рукою та хитав головою. Колісник червоний, як стиглий кавун або печений рак, знай, пришивши квітки по тому, то другому, перекидаючи чарку за чаркою. Він пив і за здоров'я гостей, і за здоров'я жінок, їх і малої дітвори. Здається, не було кінця краю тим здравницям, не було кінця краю випиванню. Ох, якось натрапивши хвилину, коли умовив Колісник, зітхнув Проценко. «Ось незабаром і собраніє». «Начхати на його!» – крикнув Колісник. «Хочете, я вам звірка покажу?» «Якого звірка?» «Самого, як не наєсть заморського. Ходімо». І він, забравши під руки Проценка і Рубця, потяг їх за собою. «Не сама ж я йду, а ведуть мене», – приспівуючи, йшов Колісник коридором. Ось він пхнув одні двері, котрі з грюком розчинилися до п'ятки, далі другі, і одним махом упхнув Проценка і Рубця у невеличку хатину. Сонце, прокравшись крізь густу листву золотими віхтями, розстелилося на стінах подолівці. Ясна довга стяга тріпалась над пом'ятою кроваттю. Полог над котрою був відкинутий, постіль зім'ята, а на постелі в одних сорочках лежали Лошаков і Христя. Він гостро дивився на незнайомих, а вона, пригорнувшись до Лошакова, лукаво зорила своїми ясними очима. «Що вам? Чого ви?» – гукнув Лошаков, дивлячись, що увійшовші, мов укопані, стояли у порога.
Від Лошакового крику вони були подалися назад до дверей. Двері зачинені, і хтось їх придержував. Проценко постукав. «А що, бачили? Відчиняти двері», – сказав колісник. Очі і його стрілися з гострим поглядом Лошакова. «Ох, вибачте, ваше превосходительство, це ми прийшли подивитися, чи вам добре спати. Це мої хороші знайомі, земляки. Не бійтеся нічого», – додав він, указуючи на Проценка і Рубця, котрі, мов зайці, метнулися, чим душу розчинені двері. «Вибачте, Бога ради», – уклонившись, сказав він і виходячи і зачиняючи за собою двері. «А що, бачили звіра?» – спитав колісник. «Ох, Костянтин Петрович, гріха ти не боїшся», – казав, хитаючи головою Рубець. «Який там гріх, Антон Петрович? А ще й в 80. «А то що за звірок з ясними очима?» – перебив його Проценко. «Не пізнали? Лисиця, настояща лисиця. Ось постійте, вирядить вона вовчика, братика, сама прийде сюди». А Лошаков сей бідовий, одно дивується Рубець, який замолоду був і на старості літ не покаявся. Жінка, діти, от і хотити добра. «А ти, земляче, не карка, як та ворона. Наша хата з краю. Чув? Не чув, бачив, не бачив», – остерігав його колісник. «Та я не про те, я не того», – оправдувався Рубець, «а те, що тобі, Косте, не минути пекла. На все ти підоб'єш, до всього призведеш. Треба ж чимсь горлатому панові пельку заткнути. Ой, і голова ж твоя лиха, не минути їй Сибіру». «І там люди», – отказав колісник і, махнувши рукою, додав. «Давай краще вип'ємо. Вип'ємо за здоров'я наших молодих. Ура!» І, випиваючи, він гуконув на всі хати. «Та хто то така?» – допитувався Проценко. «Ах, нетерплячий, підожди, сам побачиш. Своїма очима уздриш». «О, уже пан і поїхав», – скрикнув він, дивлячись у вікно, проз котре промчався на звозчикові Лошаков. «Ага, знає кішка, чиє сало з'їла. Удираєш? Не втечеш моїх рук», – посварився він йому услід кулаком. Потім повернувся, постояв, хитаючись, і гукнув на всі хати. «Доню, донечко!» «Чого, папаша?» – одгукнувся чийсь здалека тонкий жіночий голосок. «Ходи до мене, ходи, моя дитино!» – знову гукнув на всю хату колісник. «Чого, папаша?» – обізвалася на порозі у пишному наряді молода і хороша дівчина і, забачивши чужих, потупилась, почервоніла. «Бачив, Антоне, Христю, що в тебе колись служила? Бачили її?» – повернувся до Проценка, спитав колісник. І той, і другий, вилипувши баньки, дивились на вродливу дівчину. А вона тільки кинула на їх лукавий палючий погляд, сплеснула у долошки, скрикнула «О, моя матінко!» і чимдуж вискочила з хати. На третій день по городу ходила чутка про обід Лошакову. Перешіптувались люди, хто що й чув, скільки хто випив, кого з панів п'яного додому одвезли, хто сам рачки плазував. А згадуючи про Лошакова, тільки похитували головами. Не бісовий колісник, і такого пана осідлав. От ти знай. Та то брехня, не вірили другі. Лошаков давно на його зуби гострить. Постойте, откриється собрання, він його з кістками глитоне. Открилось і собрання. І недовірки своїми очима побачили, як Лошаков падав коло колісника. Руку йому подав не згорда, як пан, а по-приятельськи. Заговорював з ним, шуткував, хоч колісник по-давньому був низькопоклонний, вічливий. Коли прийшлося судити про справу управи,
І коли другі почали було потріпувати потроху членів, Лошаков мовчав. Коли ж пристали до його, він нехотя якось одказав: «Ми хоч і не бачили досі ніякого великого діла від їх, уже не вірити своїм виборцям теж не варт». І цим словом закував усім роти. «А що, покурили?» – спитався на ухо колісник рубця, ударивши його по плечі. Той, дивуючись, подивився на колісника і, жахаючись, геть отсунувся, наче от сатани. Розділ 4. Всього в 7 верстах від Мар'янівки примостився веселий кут. Невеличка слобода з великим панським двором на горі, низкою людських хаток, котрі, мов сторожі, оповили його з одного боку, заглядаючи в темні води чималого ставка. На другий бік з гори збігав густий садок і слався всюди по долині ген аж до буйного лісу. Столітні дуб'я, височені осокори, широколисні клинки та темно-зелені пахучі липи, мов зачаровані лицарі, стояли в тім лісі, розпускаючи кругом себе широченне гілля, покрите густою непроглядною листвою. Поміж ними то там тяглися з землі молоді парости, тонкі та гнучкі, чекаючи простору та сонячного світу, щоб і собі убратися у силу і буйнути навперейми своїми дідами. По широких полянах кущі калини та орішнику порозпускали тонкі гілки аж додолу. Березка хмілю кривали їх своїми довгими батогами, прикро позираючи угору на столітніх лицарів і шукаючи поблизу гілки, щоб, стрибнувши, подратися по стовбу ген-ген до тієї кучерявої шапки, на котрій звили гніздо орли-клекоти. Буйний та чудовий ліс. Кругом його і поверх його ходить, в'ється вітер поволі. Сонце прогріває зверху, а всередині завжди тихо. Завжди тінь зелена та прохолода темна. Там, у гущавині молодого гілля, ціла орда усякої пташні завелася. Чижі, кропив'янки розсипаються своїм цмоканням, горлиці туркочуть журливу пісню, лісові кішки перегукуються, зозуля кує літа, горобці несамовито жирують, а солов'ї розлягаються на увесь ліс заливним щебетанням. Здалека чується, клекоче орел, лопотить своїм носом бушель, сова стогне божевільним реготом, кряче ворон, а кіпці, мов метелики, в'ються понад гіллям, випускаючи жалібно голодну пісню. Ліс гомонить, мов живий, на 1000 ладів, на 1000 голосів, весела, чудова місцина. Кращої і прикладнішої назви, як веселий кут, не можна було і пригадати її. Колись княжеське гніздо, в котрому вигодовувалось і вилітало в світ чимало нових князів, з кріпацькою волею почало осуватися, пустіти. Старий Баратов, уклепивши свої уста й очі, кинув його на утіху молодих синів, котрі і сіли, і пали у столицях. Тихий простір і незамутна тиша, видно, не дуже-то тягли до себе молодих баратенят. І вони, поховавши батька, розлетілися швидко туди, звідки знову прилинули. Веселий кут осиротів. Без догляду, без призору почав пустіти та осуватися. Колись биті каменем та устелені пісочком стежечки позаростали споришем. Перед палацом, де штучними кружками розстилалися ще штучніші квітки, поріс бур'ян та Чорнобиль, заглядаючи у дзеркалеві вікна палацу, з половини перебиті. Непогода, дощі та вітри буйні пошпочували самий палац. Ознака давньої розкоші та кріпацького лиха. Стояв він на горі та лякав дітей з слободи своїм страшенним видом. Уночі сови та сичі покрикували у йому на всю околицю, а люди казали: «То куці,
Між ними заходилися страшенні перекази про чортовину, відьом, вовкулаків та другу нечисть. Не злякався всього того колісник, купуючи веселий кут у Баратових. Правду кажучи, його вабив не розкішний палац, а столітні дуби в лісі, котрі він мав повернути на земську потребу, і тим окупити ті 500 десятин поля, котрі навкруги облягали дворище. Маєток стоїть 30 тисяч, думав він. Земля там добра, родюча. Земля тепер в ціні. По 50 карбованців десятину не купиш. А коли й по 50, то сама земля 25 тисяч. На ліс та дворище 5 тисяч зостається. З одного палацу, коли його розібрати, цегли 3 дістанеш. А крім же його, хата для управителя зовсім ще нова. Кухні, конюшні, теплиці, комори і все те камінне. Ліс іде за дурницю. А за його, коли тільки з розумом продавати, не 20 вибереш. Дістається маєток в 10. Це по 20 рублів десятина. «Дій його честі!» – крикнув з радощів колісник і не побоявся заплатити Баратову за веселий кут земські гроші. Він боявся тільки одного – щоб не оплутали, бува, вороги його на земському з'їзді. Поговір про ту куплю все ріс та ширився, всі кричали «Он як земськими грошима шикують!» Колісник не раз тяжко та важко задумувався. Тепер, коли з'їзд минув благополучно, коли, дякуючи обідові та Христі, Лошаков не замовив слова про ту куплю, колісник знову ожив, наче на білий світ народився. «Моя пташечко, канарочко!» – лащився він до Христі. «Діждемо літа, я тебе у таку сторону завезу, у яку тобі й не снилося. Пригадай тільки, оце тобі гора, а на горі у лущавині садка хата. По один бік під горою став, по другий ліс. Ліс, як бір, просторий та буйний. У водній льолі, а то й голісінька бігай по йому, ніхто тебе не побачить. Хіба співучі пташки привітають тебе?» «А соловейки там є?» – спиталася пестливо Христя. «І соловейки, і зозулі, і чижі, якої то пташки немає». Христя, як навісна, схопилася з місця і, плещучи вдолошки, забігала по всіх хатах. «Боже, Боже!» – гукала вона, «приспи мене на всю осінь і зиму, щоб я й не щулася, коли весна настане, щоб прокинулася, а на дворі весна, або поверни осінь у весну, а то ще довго так дожидати, Господи, як довго!» Підуть дощі осінні, розквасять усю землю, туман оповиє увесь світ, дихати нічим. Сиди в хаті та скній, а там ще зима, сніг, морози, і знову сиди в хаті, не потикай носа на двір, бо відморозиш. І тоді тільки весна. О, Господи, як довго! Дурочка моя, більше ждали, менше зосталося. «Де ж той рай? Як він зветься?» – попитала, заспокоюючись, Христя. «Веселий кут зоветься». «Веселий кут? Веселий кут? Це біля Мар'янівки. Він самий, знаєш?» «Чула про його. Там палац є. У Мар'янівці такого страховища наговорили про той палац. Чого не набрешуть? Звісно, пустує дворище, без призору, валиться. Ти мене й в Мар'янівку повезеш?» «Повезу, доню. Я в церкву туди поїду. У церкві застану усіх своїх знайомих. Вони не пізнають мене, а я кожного пізнаю. От то буде радість. А що, як твоя жінка та приїде туди і накриє мене з тобою?» «Чого ти, скаже, сяка така, та й остриже мою голову? Оці кучері шовкові. І пригадуєш ти все таке нелюдське. Не приїде вона без мого дозволу. Не посміє. Заживемо ми з тобою там, як перші люди жили. Знаєш, як Адам з Євою? Голісінькі». І в колісника, як угіль, загорілися очі. «О, старі, старі!
«А з вас усе лихо встає», – лукаво посварилася Христя. Колісник притис її до себе і своїми товстими губами смачно цмокнув почервонілу щічку. Настала осінь. Дощі, тумани, калюжі невилазні. Христя за всю осінь з хати не виходила. Сиділа та від нудьги вишивала сорочки. Намережила та нацяцькувала і собі, і колісникові. Та хоч би тобі прийшов хто, обізвався живим словом. Якось раз забіг Проценко до колісника по ділу. Христя сховалася. Вони довго об чимось балакали. Проценко навіть аж гарячився. Він, здається, ще більше покращив, думала Христя, дивлячись крізь двері у щілинку. Увечері до чаю вийшла й Христя, сам колісник покликав. Чай пили купно. За чаєм Проценко розбрехався, все такі смішні побрехеньки вигадував. Христя так реготалася, а колісник тільки понуро поглядав на неї. «Ти щось дуже сьогодні реготалася», – сказав він їй, коли пішов Проценко. «А що?» «Нічого. Чи не хотілося старого замінити молодим? То гляди». Христя нічого на те не одказала, тільки дала собі слово більше не виходити ніколи, коли Проценко буде. Так вона і робила. Раз колісник сам кликав, та вона не вийшла, сказала не дуже. Колісник радів. «Видно, молодички далися у знаки», – думав він. Христя діждала неділі, убралася якнайкраще і пішла. Там на вулицях люду, народу, як черва, та так і в'ється, так і снує. Христя наділа чорну сукню, оторочену сивим смужком, сиву смушеву шапочку. Мороз зарум'янив і без того свіже її лице, видавив, наче маляр вивів круглі викраски на пухлих щочках. Така Христя хороша, пишна та свіжа, наче червона ягідка серед білого квіту. Хто не йде, задивляється на неї. А це хто така? Хто ця невідома? Зараз почувалася вона, коли переходила повз купу людей. Та це ж содержанка Колісникова. Оце вона? Ова! Та й важна враг його матері. Між чималою купкою панянок та молоденьких панійок вона запримітила Проценко. Ану, признає? Подумала і напрямилася прямо на його. Проценко йшов посередині, що щебетав, і регіт молодих панянок весело роздавався навкруги і підхохочував його до нових переказів. Христя наближалася все ближче та ближче. Уже скільки цікавих очей з-під чорних брів уставилися на неї. «Хто се?» – донеслося до неї таємне шептання. У ту хвилину Проценко глянув на неї. Здається, грім би так не злякав його бистрого погляду і не обірвав веселої розмови, як та несподівана стріча. Погляд його, як стріла, пробіг і зникнув. «Ти змерзла?» – обернувся він до білявої панійки, що йшла з ним під руку. Пані та щось пропищала, вони розминулися. Христя пройшлася ген вподовж улиці, повернувшись на дорогу, попливла тихо додому. На дворі смеркалося, мороз дужчав, загорялися ясні зорі у темно-зеленому небі, світилися ліхтарі по вулицях. Гомін потроху стихав, по вулицях носилися швидкі скрики поспішаючих додому. Христя йшла тихо, повагом, їй було досадно. Бач, дома готовий руки лизати, а на вулиці стріне одвертається. Де ж пак? Він з панянками гуляє, а я що? Содержанка Колісникова, та й годі. Від туги у неї аж серце стиснуло. Похнюпивши голову, вона наче що загубила, сумно плелася додому. Коли се «Здрастуйте, гуляєте?» І перед нею, наче з-під землі, виріс Проценко. Вона мовчала. «А Костянтин Петрович дома?» – попитався знову Проценко. Христя гнівно глянула на його. «Чого ви лізете до мене на самоті? Чого вам від мене треба?» Неласкаво обернулася вона до його.
Хіба вам мало було мого дівоцького віку? Ви сердитесь, що я не поздоровкався з вами на вулиці. Там жінка моя була. А з вами я стрівся так невзначай, бо поки надумався поздоровкатись, ми вже розійшлися. Та я одного тільки знати хочу. Навіщо я вам нужна? Проценко щось замолов про давнє, таке хороше та таке швидко минуле. Христя рада була, що недалеко се було квартири. Вона мерщій скочила на рундук і з усієї сили дьорнула за дзвоник. Їй відчиняти вибіг сам колісник. «Костянтину Петровичу, моє шанування», – любенько замовив Проценко. «А, це ви. Проводив ось їх», – сказав Проценко, указуючи рукою на Христю, що не пішла, а побігла по східцях нагору. «А тепер йду додому. До побачення». «К бісу», – тихо прогув колісник, замикаючи перед ним двері. «Де се ти підхопила сього жевжика?» – суворо поспитався він у Христі, увійшовши в хату. «А я знаю, чого він ув'яз», – не менше гнівно отказала та. Колісник, стиснувши брови, подивився у вид їй і прогув. «Гляди мені, не дуже жевчиками водися, бо якраз та два загурчиш з хати». Увесь вечір колісник був такий неласкавий та неговіркий. Христя теж мовчала. Чорна кішка пробігла поміж ними і сполохнула той лад, який досі був до її, той щасливий покій, якого вона давно не мала. А їй найбільше усього бажалося і ладу, і покою в житті. Коли вона здумала про своє прошле, що ганяло її по всьому світі, як той одірваний листок од гілки, у неї на серці похолонуло від тієї сварки колісникової. «Татусю, ти сердишся на мене?» «Який ти сердитий?» – пестливо заговорила вона до його, коли потушили світло. І вона розказала йому все, що їй случилось того дня, як стрілася з Проценком, як той не поклонився їй і як знову стрів її біля квартири. «Гляди, не бреши», – ласкаво отказав колісник, горнучи її до свого товстого тіла. Після того Христя дала собі за рік більше не йти на гулянки. Вона сиділа у хаті і дожидала весни, коли земля уквічається квітом, а дерева листом. Того року весна, як на те, забарилася. Уже і Пасха не за горами, а сніг і не позначається. І дні такі ясні та сонячні, а морози беруть своє. Аж після Пасхи пішли дощі та настало тепло. Неначе помилом за ті дні змело сніг. З землі показалась перша зелень, проліски, фіалочки. Ті перші квіти ранньої весни так радують серце, наче п'яним трунком сповнюють душу. Перевиті журбою думки облягають голову, заносять кудись далеко, у ті радісні світа, у ті жадані сторони, які малює тільки одна думка, і яких чоловікові до віку не доведеться бачити. Задумалася й Христя про свою поїздку у веселий кут. Хата їй здавалася такою тісною та душною, город курним та непривітним. Їй хотілося на простір, на безкрає поле, над яким тільки вітер грає та сонце пересипа золотим і промінням, на широкі луки, що вкрила трава їх, наче шовковим килимом, у темні кучеряві гаї, у непрохідні, ще темніші ліси, що здалека здаються такими синіми. Там, на тім просторі, серед польового чистого повітря, вона погуляла б, як пташка вільна, під привітною тінню зеленого гаю спочила, набираючи сил на нову гулянку. А Мар'янівка, рідна хатина, де вона виросла, що з нею сталося? А подруги, з якими вона ділила і радість, і горе, де ділися? У Христі дух захоплювало у грудях, коли вона про те згадувала. «Все, Боже, перенесу, перетерплю, тільки перенеси мене у той рай, що найскоріше», – молилася Христя і встаючи, і лягаючи.
Дні минали за днями, спершу теплі та привітні, а далі жаркі та душні. «Татусю, та коли ж ми поїдемо?» «Скоро, скоро», – казав той. З весною у його почалася біганина по службі. Коли не в канцелярії сидить, то по повітах ганяє. Було так, що Христя сама, як навісна, по тижню просиджувала у хаті. Прийшлося виїхати аж у маї. Колісникові треба було їхати у Н, повіт містки лагодити та греблі гатити. Стояла дощова година. «Хочеш, поїдемо?» «Хочу, хочу!» – кричала рада Христя, і на другий день ранком вони зібралися. Яка була щаслива Христя, уздрівши після скількох літ безкраї поля, переписані вподовж і вшир довгими ланами, невеличкі кучеряві гаї, села, все одинакові села, такі схожі з її Мар'янівкою, що вона за кожним разом все допитувалась, чи це не вона? Ще довго до неї, недолужно трястися, поки доберемося, – отказав колісник. Тільки другого дня під вечір добралися вони до Мар'янівки, та й то Христі не довелося її побачити. Поки проїжджали село, Христя, знемігши, спала. Ген уже недалеко від кута вона прокинулась. «Ось тобі й кут зараз», – сказав колісник, указуючи на ряд хаток, що наче поясом оповив круту гору. «А Мар'янівка? Чого ж ти спала? Проспала, Галочко». «І не збудити мене, Господи!» – жалом вимовила Христя. «Побачиш ще, не за горами, краще полюбуйся кутом». І він вказав рукою на гору. Сонце сідало, і з-за гори червоним світом обливало колись панське дворище. Червонів посеред гори палац, палаючи рожевим вогнем, біліли хатки унизу під горою, купою огнища відбивав ставок нижче їх. Від палацу по другий бік гори хвостом униз збігав садок. За садком по долині послався темний, аж чорний ліс, ген далеко-далеко, що й оком не скинеш, тільки його столітнє дерево опирається у край темнього синього неба. Шлях, наче гадюка, повивався нагору. Потомлені коні і без того не бігли, а нагору ледве тягли віз помалу. І чим вище вони піднімалися, тим все краща та краща картина вистилалася перед Христининими очима. Сонце, наче діжа, котилося аж по землі, розстилаючи навкруги пучки широкозолотого проміння. Здавалося, земля горіла, і ясні язики тієї пожежі віялися понад нею, сягаючи аж до неба. Яри та долини чорніли купинами островів, здіймалися серед того гнистого озера, ставок, наче дзеркало, відбивав у своїх тихих водах усю гору слободою, а на праву руч темний ліс, мов велетень, мостився спочивати. З слободи доносився крик людський, заводи скотини, а в лісі аж розляглися, щебетали солов'ї. Христя не одривала очей від тієї чудової краси. Їй здавалося, вона тихо піднімається у якесь зачароване царство. «А гарно тут як!» – скрикнула вона, сплеснувши в долошки. «Стійте, стійте, я піду пішки, я пташкою полину на ту гору». І, вискочивши з воза, вона чимдуж подрала не шляхом, а напрямець. Гора така крута, так і сунуться ноги. Христя хапається за торішній бур'ян, руками карабкається, мов по драбинці. З-під ніг з грюком сунуться чималі шматки глини, а вона одно чеше, тільки її червона сукня майорить у вечірньому посутенілому повітрі. «От, дивись, здуріла, зовсім з радощів», – сказав колісник, не спускаючи очей з Христі. Поти він з'їхав на гору, Христя вже стояла там на самому краю зеленого моріжка і обдивлялася околицю. Сонце зовсім сіло. Над тим місцем, де воно спустилося, стояв тільки рожевий стовп світу. Так буває, коли занесеш світло за стіну.
Огню зовсім не видно, тільки сяйво від його ясним хвостом в'ється над тим місцем. Увесь захід, мов сором'язлива дівчина, загорівся рожевою краскою. Над землею лягла легенька тінь вечора. Потемнів і ставок, посутеніла слобода, виблискуючи білими хатками. Здавалося, все то тихо тонуло у якомусь рідкому тумані. З другого боку тільки садок з лісів чорнів, здаючись бездоннім таємним яром. Поза спиною Христі пробіг легенький мороз. Господи, який хороший світ, який красний! Зітхнувши, мовила вона і пішла до воріт навстрічу колісникові. Заморилася, дурочка, спитався той, висовуючись з халабуди. Ні, не заморилася, весело щебетала та. Від чого? Серце тільки дуже б'ється. То-то не вмер Данило, болячка вдавила, зареготався колісник. Здорові, паноче, роздалося коло їх, і Христя озирнулася. Побачила коло себе низеньку при землі бабусю. Здорово, Ришко, чи ти ще? Та ще, слава Богу, панночку, все вас ждемо. Наказували з міста, будете учора, цілий день ждали, а вас немає. Думка, може, роздумали уже і не приїдете. А я от узяв та й приїхав, та ще й не сам. Он подивися, яку кралю до тебе на поправку привіз. А це хто ж такий? Спитала бабуся, підступаючи до Христі і заглядаючи прямо їй у вічі. Яка хороша паняночка, мовила, усміхаючись. Позвольте мені вашу рученьку поцілувати. І не вспіла Христя похопитися, як Оришка своїми жорсткими устами торкнулася її пухкої руки. Христя так і зайнялася уся вогнем від того поцілунку. Їй стало так соромно, так соромно. «А Кирило де?» – спитався колісник. «Кирило? Паноченьку, ждав цілий день вас, а се під вечір пішов чогось на слободу. Чого ж ти нас держиш на дворі? Веди вже в хату, показуй, які горниці наготувала ти сій панянці». «Тьфу, дурная, розбазікалася тут з вами і забула, що на те хата є», – промовила бабуся, повертаючись, і, як підстрілена утка, коливаючись з сторони на сторону, посунула вперед. «Для панночки я таку горничку прибрала. Що за чудо! Уранці сонечко прийде, поздоровкається, а ввечері, отходячи до спокою, попрощається. Горничка, як гніздечко, і тиха, і спокійна, і весела. З вікон усе навкруги видно, мов на долоні. Ось побачте, моя паняночко», – повернулася до неї і шурхнула в темноту сіней. Коли засвітилось світло, Христя глянула на Оришку. Низенька та мала на зріст, лице неначе вив'ялене та висушене, рот увалився, підборіддя вгору забралося, ніс униз похнюпився. Одні очі жевріли з-під лоба в глибоких ямах, мов хто туди пожарині укинув. Не будь тих очей, такою страшною Оришка виглядала б, мов засушена жаба, скрючивши свої ніжки. Одні очі весело грали і приязно освічували некрасиве обличчя. Задивилась Христя на Оришку, та не менше. І Оришка задивилася на Христю. «О, ти хороша ж ти, моя панночко!» – зашамкала вона беззубим ротом. «Личко твоє, як яблучко наливчате, очі, як зірочки у небі, брівоньки над очима, мов веселки над землею нависли. Щасливі твої батько та мати, породивши на світ таку красуню». «Нема в мене, бабусю, ні батька, ні матері», – не знаючи, що їй сказати, промовила Христя. «Немає. То ти сирітка моя рідна. Ох, гірка сирітська доля. Та храни тебе, видно, Господь», – торохтіла стара і, підскочивши, ткнула носом у Христинину руку. «Не цілуйте моїх рук, бабусю», – попрохала Христя, струснувшись, мов у лихоманці. «Не любиш? Не буду. Де вже? Стара, незугарна й поцілувати. Молодичка, сюди б молодого.
І стара якось чудно запищала. Підборіддя її захиталося, ніс піднявся. Христя побачила тонкі, мов засохлі губи і чорну прогалину беззубого рота. Боже, з роду віку вона нічого страшнішого не бачила. Відьма! Ударило їй у голову. І тремтячи, вона геть поступилася. А Оришка одно стоїть, утопивши в неї гострі очі, не стуляючи рота, регоче, та вона чи проглинути її наміряється, чи це зразу, перевівши погляд на товстого та заплившого потом колісника, що тута стояв і, як кіт на мишу, собі дивився на Христю, стара почала швидко. «Страх мені не хочеться, старим дідом морочиться, якби такий молодий, та по хаті поводив. Наче хмара насунула на ясне обличчя колісникове. Брови стиснулись, а очі, як шила, угордились в непоказне обличчя старої. «Слухай, стара, коли з розуму вижила, то держи язик за зубами», – суворо почав він. «Немає їх у мене, панноченьку», – весело замовила Оришка. «Те 30-го року повипадали, а коли я лишнє сказала, вибачте, стара дурна. То-тож, сама добре знаєш, то й не базікай. А краще нам самовар постав». «Добре, панноченьку, це невелике діло, зараз поставлю. Вибачте мені», – із поклоном, мов та жаба, поплигала з хати. «Ти не слухай дурної баби, що вона з нічев'є плеще», – повернувся до Христі колісник. «Стара відьма. Видно, за зводні зубів позбулася, а все зводня не злазе з язика. Та нехай її всячина, вона така страшна, що я її аж боюся. Боятись їй нічого. Та й слухати не треба. Люди кажуть, що вона відьма, а, по-моєму, з ума вижила, та й годі. Вона одна на все дворище? Ні, з чоловіком. Та ж жінок одна. Я з нею однією не буду. Їй-богу, я її боюся». «Боятимешся, візьмеш слободи дівчину», – сказав колісник, позіхаючи. «Отже, мені щось спати хочеться», – додав, ще раз зітхнувши. «З дороги перебився. Мене всю, мов хто хита. Коли б самовар давали мерщій, та й спати. Завтра вже по-видному обдивимось. Прости, Господи, й помилуй», – утретє зітхнувши і хрестячи рота, сказав колісник. Самовар не забарився поспіти, не забарилася Христя й чаю заварити. Колісник після чаю мерщій пішов у кімнату спати. Христя зосталася у світлиці сама. Вона почала обдивляти своє гніздо. Світлиця – висока простора хата, рівно вибілена. 6 вікон по 2 у кожній стіні. Видно, гаразд освічували її удень. Тепер вони всі повідчинені, і вечірня прохолода з темнотою ночі уривалася у хату, не зовсім ясно освічену лоєвою свічкою. У передньому кутку божниця, коло неї стіл, всюди під стінами плетені стільці. За грубою, що виходить з кімнати в світлицю, під глухою стіною стоїть ліжко з пухким перинами, з білими подушками. Від столу, де Христя сиділа, воно тільки манячило з-за груби. А справді гарна хата, весела, подумала вона, і кинула погляд на двері, що вели з сіней у світлицю. Вони були розчинені, чорна прогалина їх, як сажа, чорніла. При нагорілій свічці Христі здалося, наче в тій темряві щось ворушиться сіре. «Хто то?» – скрикнула вона і схопилася. «Це я, панночко», – обізвалася Оришка вже біля неї. «Злякалися?» – усміхаючись своєю чорною прогалиною замість рота, попитала вона, заглядаючи Христі у самі очі. «Се ви, бабусю, а я думала, чужий хто», – отходячи з жаху, отказала Христя. «Се я, не лякайтеся, за самоваром прийшла. Може, там і мені чайку зосталося? Люблю я чайок», – торохтіла вона, зазираючи більше носом, ніж очима у розчинений чайник. Є там чай, беріть, бабусю, та й пийте. Оце вам і сахар».
Стара ухопила однією рукою самовар і, поставивши його під плече, другою потяглася за сахаром. Христі здалося, то не рука людська, то жаб'яча лапа, така чорна та в зморшках, а пазурі, наче у кота, гострі. Загарбавши своїми кігтями чимало грудок, вона зникла у темноті сіней. Не вспіла Христя перевести духа, як Оришка знову біля неї, бере чайники, стакани. «Може, вам переслати постельку?» – питає, усміхаючись. «Спасибі, бабусю, не треба, я вже сама». Оришка повернулася йти. «І нічого не треба?» «Нічого, бабусю, йдіть спати, я зараз ляжу». «Гаразд, тільки ось що. Навіщо ви мене бабусею зовете?» «Яка я вам бабуся? Пупа я вам не різала. Що стара, здаюся, то ви лишень гляньте». І се кажучи, вона провела своєю чорною рукою по виду. Христю наче хто у груди пхнув, по голові вдарив, світ перед очима потемнів, і тільки одна іскорка десь далеко-далеко жевріла. У тому мороці, їй здається, стоїть біля неї невеличка дівчинка, личенько, як кулачок, а очі, як зірочки. І так вона сміється до неї ними приятно. Христя скрикнула, і знову замість дівчини стояла перед нею та сама ж баба Оришка, похитуючи з реготу. «А що, бачила, яка я баба? Не зовіть же мене бабусею, зовіть мене Ориною, як покійник пан звав». Христя не щулася, коли вона із хати вийшла, так перелякалася. «О, Господи, вона ж справжня відьма!» – промовила, приходячи в себе. І мерщій кинулася, позачиняла й позащіпала вікна, зачинила двері з сіней. Мала була й закрутити, та не знайшла ломаки. Непокійна, з прохолоділою душею вона хутко розділася, вихопила кот з-під подушок, дмухнула на світло і мерщій стрибнула на ліжко, покрившись коцом з головою. Тихо, темно, і під землею темніше не буде. А Христя ще дужче заривається в подушки, ще більше загортається коцом. Не дивлячись на літню теплоту, її, мов лихорадка, б'є. Змерзла вона, тремтить уся, перед очима жовте кружляє колісце, ясні іскорки скачуть. Вона дужче жмурить очі, а іскри, мов хто роздимає горно, так і літають на всі боки. Морозом сипнуло за спини, у душі, мов у льоху, похолонуло. Чується голос Оришки. «А що, будеш звати мене бабою? Яка я баба?» Увиджається невеличка дівчинка. Христя умира з ляку і, сама не примічаючи, коли і як, розкрилася. У хаті, мов кішка, бігала по стіні ясна пляма. От хоче добратися до долівки і стрибне на стула, потремтить, потруситься на йому та й знову побереться назад. Що воно? Де воно взялося? Невже то місяць зійшов? Так, то він, то його іграшки, забави. Іч хитрий, за стіни хотів мене злякати. Постій же я встану, доберуся до вікна. І їй здається, що вона вже біля вікна стоїть. Унизу по долині чорній ліс. З-за гори хмарою суне сірий туман, і стелиться поміж деревом, мов дим той, обгортав він кожну деревину. Куріє земля, а місяць, виставивши половину свого кола, регоче. «Ну-ну», – каже він, – «стелися, вкривайся. Настав твій час покою, дай і мені позирнути. От і мене ждуть, не діждуться». «Хто там жде тебе, переполовиненого?» – чується голос унизу. «Он глянь на палац, та й спи собі, не ворушися», – отказує місяць і зразу на піваршина стрибнув угору. Вся долина укрилася, наче рядном, густим туманом. Туман досягав аж до вікна. Зате поверх його так стало ясно та видно, Христя зиркнула на палац. Там, на самому ріжку оселі, на страшенній висоті, стояло щось біле і тяглося руками до місяця. Христя придивилася.
Це ж баба Оришка, вона, у одній сорочці, розпатлана. Ну, лишень, скоріше йди. Чого сьогодні так барився, питає Оришка. Та лиха її година знає, каже Місяць, стрибнувши цілі півваршина вгору. Як начали тертися та м'ятися, поти випустили. І знають, що нічка мала, треба колись-то оббігати усю землю, ніч же, завели бенкет, сидять, п'ють та гуляють. Хто ж там такий? Місяць якісь такі сказав чудні назви, що Христя аж здивувалася. Вона зроду таких не чула, та й виговорити їх чоловікові скоріше язика зломиш, чим виговориш. «О, то звісний гуляка», – отказала баба на Місяцеві доводи. «А і в нас новина. Приїхав таки. А ти по чим знаєш? Хіба не видно сліду? Я тільки виткнувся, то зразу забачив колії, а в дворі коло хати сіна натрушено, коні нагноїли. Приїхав, то приїхав, та вгадай з ким?» «Жінкою», – отказав Місяць. «Якби із жінкою, то б і не диво. А то така панянку десь підхопив, що не йому старому б залицятися». «Молоду, гожу?» – скрикнув Місяць. «Саме в соку. І дій його честі, хоч би собі, хоч одним оком скинути», – скрикнув Місяць, іначе дзига на одному місці разів зо 100 покрутився. У Христі аж у віччю замиготіло. «Ну, я тобі дам», – посварився на його своїм скрученими пальцями баба. «Ви всі, бачу, шибеники однакові». Сьогодні, дивлячись на неї, проспівала на догад бурякам, щоб дали капусту, пісеньку, що не старому б такому горнутися до такої кралі. Так де тобі? Так розприндився, що ну. Зякалась я його. Хіба він не знав, що тільки примчу жінку, то не буде Місяць не тільки кралі, а й йому? О, ти завзята! Я тебе знаю по зірниці. Перетягла ж мене надвоє. А що ж ти пак щоночі унадився? Вашого брата тільки не здержуй, то заведе таке, що і світу відцуратися треба». «Що ж вони у місті і спати полягали?» – помовчавши, спитав Місяць. «Ні, нарізно. Він, бач, не видає. Сам ліг у кімнаті, а її віддав світлицю. То, може, можна і зиркнути на неї?» Лукаво моргнувши одним оком, поспитав Місяць. «Зирни про мене, тільки цур, не лабузнитись, а то й ту половинку пики стовчу, як цибулину у салатовці». Місяць крутнувся на місці і стрибнув угору. Удруге, втретє, зразу опинився у самому вікні. У світлиці стало видно, хоч голки збирай. Це чує Христя, тягнеться ясна стяга до її щоки. Гляне, погляне, то ж не стяга, то устоньки бліді з чорними вусами, цмок. «Бачив, бачив!» – крикнув Місяць, стрибнувши з вікна, і стрілою помчав до баби. «А, не витерпів таки, хоч раз цмокнув», – загарчала та, цап його за роги. Стриб з оселі. І пішла виструбом поверх туману, мов на ковзалці молода дівчина крутиться, ковзається. Так баба-відьма, держачи за ріг Місяця, пішла поверх туману. То як стріла промчиться вподовж, то піде навприсядки, то крутнеться, мов вихор на одному місці, то пурне у сіру безодню, то знову вирне, зарегочиться і піде. Волосся її все довше, більше, чорніше, лице червоніє, наливається кров'ю, сорочка рожевіє. Само тіло починає світитися, мов папір крізь світло, очі, як іскорки, горять. Це зразу, пустивши Місяць з рук, вся огнем запалала. Місяць, блідий, як куля, помчався через усе небо і став навпроти, міниться та труситься. Христя скрикнула і прокинулась. Розділ 5. Сонце саме сходило.
Рожева зоря зайнялася над землею, зверху її простягалася чорна хмара, і від того вона здавалася ще червоніша. Рожевий світ укривав усю світлицю, по сволоках стрибали невеличкі зайчики, по кутках, куди світ не заходив, трусилася темнота. У хаті було душно. «Сонце чи проява?» – подумала, потягуючись з Христя, і як ласочка скочила з ліжка додолу, і в одну мить опинилася біля вікна. Стукнула защіпка, і в розчинене вікно полилася на неї рання прохолода. Христя була розхристана і аж струснулася, як ранній вітерок, мов жартівливий хлопчик, покрався їй поза сорочкою. Край ясного сонця саме виткнувся з-під землі, і пучок золотого променя в одну мить опинився біля неї. Стрибнув на личко, цмокнув у жаркі устоньки і розсипався іскоркам по її повному і, як сніг, білому лоні. Христя почулося, мов її хто скропнув теплим дощиком. Легенький лоскот пробіг по всьому тілу. Христя глянула у вікно, густий туман сірими хмарами клопотався попід горою. Он його цілий оберемок одірвався і шугуяв угору, крутнувся, похитався і довгою-довгою вервочкою розтягся в рожевому повітрі. Сонечко піднялося ще вище, заграла роса по траві, по горі загорілися верхів'я лісового дерева зеленим віттям. Обізвалися пташки, десь цьомкала кропив'янка, закувала віщуня зозуля, в кущі біля самого вікна защебетав соловейко, а там в тумані, мов скрипочка, заграла на різні лади та голоси заспівали сотні тисячі пташок. Все те з ранковою прохолодою мчалося прямо назустріч до Христі, вітало, пестило. «О, Боже, як же гарно тут!» – уголос подумала Христя і скинула очі на палац. Вся сторона, що від сонця, горіла рожевим світом. Здавалося, вона була викрашена такою краскою. Зате задня туманіла в тіні. Поламлені карнизи, побиті вікна, пошпугована маска, облуплені стовпи – все виглядало непривітним та страшним, мов то не житво було колись людське, а темні кам'яниці, в яких спокутували грішні душі. Тепер кинуті вони повернулися в запущені руїни. Лопухи та Чорнобиль позарощували сліди до входів. По рундуках поросло моху, по вікнах дралася колюча березка і ще більше глушила глухі мовчазні мури. Христя мерщій одвернулася на другий бік. Там у тумані крилась слобода. Над ставком носилися густі пари, мов хто підогрів знизу воду, і вона несамовито парувала. Понад ставом білілися крізь туман хатки. Ген угору від їх зеленіли гори. Соняшники високо піднімали свої жовті голови, мов становилися навспинячки, щоб мерщій погрітися на сонці, котре дугою світу збігало через гору і осідало золотим піском аж ген за ставом на луках. Вони наче сміялися, обігріваючи після нічної прохолоди, кутались та вибілялися у світовій хвилі, міняючи свій колір з зеленого на жовто-гарячий або на червоно-сизий. За луками трохи нагору картатими плахтами виставились лани, мов хто цвітні доріжки вислав по долині, рівні та довгі. Вони не знають, куди тяглися, зникаючи у сизому просторі безкрайньої далекості. Христя так задивилась на те освічене сонцем поле, що забула про все на світі. Там так гарно, так любо, хоч покотися. Он в стороні тільки щось миготить, а то під самим небом що чорніє? Мов легка хмарка колишиться над землею, поверх неї огнем горить щось ясне. Та то ж хрест на церкві. Так, а то село чорніє, та це ж Мар'янівка. Вона! Ось звідки видно її рідну сторону. Моя матінко рідна, я думала, ви спите, а ви уже устали. Почула Христя позаду себе голос. Обертається, перед нею стоїть Оришка.
така ж низенька і засушена, як і вчора була. На обличчі тільки якось перемінилася. Правда, підборіддя її дуже виткнулось вперед, і ніс насувався на самі губи, тільки не така жовта, як учора була. І капельки не страшна, а більш ввічлива та привітна. Очі її такі веселі та добрі, мов вона ними перенесла якусь хорошу звістку. Лоб високий, з невеличкими зморшками, голова глухо пов'язана чорною хусткою, і тільки на висках крайки начосів біліють. Сивиба, мало була казати Христя бабо, та похопилася Оринко. «А ви таки не забули мого вчорашнього наказу?» – усміхаючи, питалась Оришка. «Ох, панночко, зовіть мене хоч перебабою, уже мені не молодіти. Я вчора жартувала, а ви думаєте справді? Вчора ви чи з дороги, чи, може, не дужилось вам, такою виглядали сумною та невеселою, а я, знаючи сама добре, який то сум, мала була розговорити вас. Учора я була, кажете, сумна, а сьогодні яка? Сьогодні, як ота зоря рожева, та як сонечко ясна. Ого, яка я!» – пестливо отказала Христя. «Так, моя Галочко, коли б ви знали, яка я рада, що це ви до нас приїхали. Така рада, мов би свою рідну дочку уздріла». «А у вас, бабусю, була дочка?» «Була, панночко, була. Така вродлива, така тендітна, панського роду». «Як панського роду? Де ж вона ділася?» Пансько. Давно се було, ще я кріпачкою була. Пан узяв її до себе. Та де дів, куди завіз, Господь його знає. Казав, до школи здам. З того часу і не чула, і не бачила її ніколи. Може, вмерла вже, а може, панує. Господи, що б дала я, коли побачити її хоча б перед смертю? Одна, як те зернятко, та й то одірвали від матері. Баба так скривилася, мов її хто обценьками здавив, і дві гірких сльозинки покотилися по старому обличчю. «От таке то буває», – сказала вона, протираючи очі. «І от тепер, коли забачу кого, зараз же і придивляюсь, чи не моя, бува, кров, не моя утіха молодого віку. Учора, як ви сказали, що нема ні батька, ні неньки, так і подумала. Це ж вона моя сирітка». «Ні, бабусю, я знаю свого батька і свою неньку». «Знаєте? А хто ж вони були?» Христя зам'ялася. «Багато, бабусю, казати». «А багато то хай іншим разом, кращим часом. Ви ж до нас на все літочко прибули, на все, бабусю. Ну, то й слава Богу. Вигулюйтесь в нас та викохуйтесь. Ви й так ні в року вам, а в нас поживете, зразу почуєте, як поздоровішали. В нас не те, що в городі, кушпіла та й смердота. В нас повітря чисте, на груди таке цілюще. На що я стара? Бо ти в Мар'янівці жила, село тут таке є недалечко. Щороку боліло, а тут стала наче помолоділа, легше дишиться, веселіше на світ дивишся. Тут у нас справді так гарно. Тут рай Божий. Зимою, правда, коли віхола ударить, та сумно самій. А літечко настане, не знаєш, коли воно й перебіжить. Чуєте, яку пташня джеркотняву завела? Отже ж тобі щодня отак. Співайте, пташечки, веселіть мою паняночку, щоб вона, було, не засмуткувала тут», – гукнула баба, заглядаючи через вікна в садок. «Ось як трошечки обігріє, туман підніметься вгору, підете в садочок, у ліс. Там то самий рай і є. Та що це я розбазікалася? Базікай, дурна, діло хай само робиться». І Оришка кинулась до постелі. Дивно, така стара, така непоказна, а подушками, ще й немалими, мов тими куклами грається, підкидає їх угору, перебиває на руках, і пухкі та м'які бережно складає одна на другу. За хвилину, як ту квіточку прибрала постілочку. «Умитися дати?»
Зараз свіжої криничної водички принесу, сказала Оришка і метнулася з хати. Невже ж то сон був? Думала Христя, згадуючи про вчорашнє. Мабуть, що сон, бо мені увиджалося, що я стояла біля вікна, а прокинулась, лежу на постелі. А бабуся, така увічлива, балакуча. Зараз її попитаю, як принесе воду. Аж ось і та з водою тупає. Чи знаєте, бабусю, що ви мені всю ніч снилися? Та так кумедно. З року віку я такого сну не бачила, стріла її Христя. Як же я вам, панночко, снилася? Кумедно, кажу так. Я бачила, як ви стояли он там, на розі, і вона вказала на пальцем. Балакали з місяцем, а далі ще й танцювати з ним пішли. Баба потупила очі і струснула плечима. Сон. Чого у тому сні не приверзеться? Видно, ви, моя рідна, не гаразд спали. Ні, спалося добре. То молода кров грала, не слухаючи Христі, своє товче Оришка. Як лягали спати, то не так голову положили, або дуже високо, або низько. Ото крові прилила, та й наверзлося такого. Може й так, тільки мені усю ніч страшно було. Та що ви не звиклися просто? Ай ви вже, сороко й білобоки, застрикотали, донісся до їх з кімнати голос колісників. А ви ще собі потягаєтесь? Весело запитала його Христя. Потягаємося, Галочко, потягаємося. Бісова баба, видно, сон трави помостила, як упав, наче вмер, гука колісник. На здоров'я, паноченьку, сон не помєха, хто спить, той не грішить, обізвалася баба. І ти туди, стара карга. Нема того, щоб хазяїнові піддобритися. Може, він переспав дуже. Неки послати яку молоденьку дівчину йому, розбудити його. І нащо дівчину посилати? Такі тепер і дівчата настали, і збудити незугарні. Немає краще, як баба збуде. Ні струсне, ні злякає. То це така, як ти? А хоч би і я, усміхаючись, отказує Оришка. Злякаю, може? Та тебе сам чорт злякається, не тільки чоловік. Я не знаю, як досі Кирило не забіг від тебе безвісти. А, ви все однаковий. Яким були, таким зосталися, крутнувши носом, каже Оришка. Все жарти та сміхи, а бодай вас. Може б, ще довго вони вели між собою жартівливу мову, коли б з надвору не донісся якийсь гомін та гук. Христя зиркнула у вікно, від палацу купкою прямували до хати щось за люди. Тут були старі діди, молоді чоловіки, поживші вдови й молодиці з малими дітьми у руках і на руках. Душ на 20 набралося народу. Прийшовши до ганку, кружно обступили вони його. Чоловіки поскидали шапки, жінки похилилися, діти боязко поглядали по сторонах. Всі такі обідрані та обшмагані, загорілі та закурені, мов плащуваті цигани. На обличчю у всіх смуток, на очах нужда та скорбота. Сонце так привітно світило та грало, пташки утішно щебетали, а вони, наче кам'яні, стояли, похилившись. Вдавалося, повинну великій провинності принесли вони з собою. «Що це за люди і чого вони понаходили сюди?» – спиталася Христя. «Це слободи по ділу». «По якому ділу?» Оришка, мов не чула, мерщій пішла з хати. «А чого си ви прийшли? Що скажете?» – почувся з ганку голос колісників. Він роздітий, у розхристаній сорочці, в одному спідньому біллі, як спав, так встав, так і вийшов до їх. Всі низько поклонилися. Не розуміючи, дітям матері руками нахиляли голову, нашіптуючи «Кланяйся, панові, кланяйся». «Доброго здоров'я, пане, з приїздом!» Почулися з-під похилених голів поодинокі голоси. «Ну, добре, добре, а що ж далі?» Призро, приймаючи та вітання, пита колісник. Купка заколихалася, затупцювалася. Це зразу, мов її хто косою скосив, пала на коліна додолу. «Панночку, змилосердься!» – в один голос простогнала купа.
«А, це рибалки», – моргнув на їх колісник. «Це ті, що самоправно рибу у ставку тягали, мов вона їх». «Добродію», – обізвався старий дід з білою, як лунь бородою, що стояв найближче до ганку. «Так здавна було, за князів ще було. Ніхто ніколи не боронив рибу ту ловити. Звісно, вода набігла собі, ставок став, риба завелася. Ніхто не заводив її, сама, а може, птиця занесла ікрою. Ми ж думали, на всякого долю Господь плодить». «О, ви думаєте, сірі вовчини, наділи овечу шкуру та такі тихі стали, а тоді, як казали вам не ловити риби, то ви якої співали?» «Панночку», – почувся жіночий голос, – «невже ж та риба стоїть того, що з нас присуджено?» «А котра то канарейка защебетала?» – шукаючи очима винувату, пита колісник. «Це я, панотче, кажу». Сміло виступила вперед ще молода молодиця з невеличкою дівчинкою в руках. «Се ти, о, яка ж ти розумна, молода! Ще тільки на нозі п'ялася, а вже й з дитиною носишся. Розумна. Чи не від москаля, бува, придане добула? Та й розуму, чи не від його позичила?» Молодиця почервоніла, наче буряк. Гнівні іскорки заграли у запалих очах та зразу й стихли. «У мене чоловік є, пане», – здавлюючи образу, отказала молодиця. «То се він тебе й наструнчив іти до мене з дитиною, о, розумний. А що б було б, коли я…» Тут колісник таке сказав, що аж діди витріщили баньки, та він, не потураючи на те, ще допитувався. «Якої б заспівав тоді твій чоловік? Адже ж, мабуть, на місці приштрикнув би мене вилами». Молодиця, як огонь, загорілася. Образа всю кров погнала у її лице, зрачки наче іскрою зажевріли. «Посоромтеся хоч старих людей, пане», – промовила та гнівно і відступилася назад. «А, не злюбила правди, заховалася. Правда у вічі, коле», – все гнівніше і гнівніше почав колісник. «Біси вашої батькові, уже далі прямо гукав він. Ви всі такі, всі однакові. На чуже, як собаки ті ласі. А кинься я до вас. Адже ж ти перша б мені очі видрала. Так би своїми паскудними руками і впилася. Тепер ви тихі, як піймалися мені до рук. Тепер ви он на колінах у мене лазите, а тоді…» «Вон з мого двору, сякі такі сини та дочки», – гукнув він, аж у хатах стіни задрижали. Купа заколихалася. Діти з ляку залементували, за дітьми почулося хлипання жінок. «Чого ж ви мовчите? Чому нічого не скажете, не просите?» Стоять навколішках, мов понімілі, з болем та слізьми заговорили жінки до чоловіків. «Панночку, згляньтеся на нас. Уже ж ми і так 200 рублів заплатили. Де ж нам ще 300 узяти?» – почав дід. «Проте вам знати, я вам спершу казав. Хлопці, так не можна. Хочете у миру жити, от вам. Городи, ставки, хоч топіться в йому, для мене все рівно. За се тільки окупайте мені ліс ровом, а ви мені на те що? Як 1000 даси, то й окопаємо. Чуєте? 1000 рублів за те, що обнесете ліс сяким таким ровом? Та за 1000 рублів вас усіх з вашими нащадками купити можна. До городів я прикидав ще 100 рублів, не брали. І не нужно. Подавай назад городи. Не смій у ставку ловити рибу. Не хочете? І без вас знайдемо грабарів. На те й грошики, що злоплю з вас, знайдуться такі, що окопають. Не хочете? Ще не те буде, не те. Води ставка не дам. Копай собі колодязі, та й май свою воду. Ставок мій і вода моя. Та вона, пане Боже, хтось вирвався. Божа? А ось побачите, чи Божа, чи моя. Побачте, я покажу вам, чия вона. Та що ж, уже бачили, зітхнувши, мовив дід, устаючи з колін. Усе вже бачили, все було. А що далі буде, то Господь знає. Ходімо, хлопці. І він повагом повернув до ганку. За ним, похнюпившись, повалили другі. Важке те
Тяжке зітхання вихопилося з грудей чоловіків, жінки підхопили його, поливаючи здавленими слізьми, а дітвора дойняла заливним лементом. Тихо та смутно сунула громада з двору за старим дідом, що, звісивши голову, наче п'яний, ковиляв попереду. Так проводжають поважного покійника або рідні на смерть приговореного родича. Христя все стояла коло вікна і дивилась на громаду. Вона чула образу і гіркий посміх над молодою молодицею. Вона бачила ще гіршу образу над цілою громадою. Її така важка туга пройняла. Такий жаль увійшов у саме серце, якого досі вона ніколи не звідувала. Уже люди давно скрились за горою, а їй, здається, вони стоять перед її очима, стоять на колінках, плачуть, трясуться, моляться перед розхристаним та неприбраним колісником. А він регоче з їх молитви, їх кревного прохання. З образою сказане слово будить його гнів, наливає очі кров'ю, і він, як звір лютий, гукає на весь двір, от-от кинеться, от-от цілком проглине. І хто ж це? Колісник, що торгував колись м'ясом і гнувся й терця перед рубцем, запрохуючи надбавити таксу. За що? За ту гнилу рибу, що, не маючи ніякого варунку, покористувались бідний чоловік піймати з його ставку. В очах у Христі потемніло, сонце окрилося за якоюсь хмарою невиданною. Пташки перестали щебетати, щось неясно замість їх співу зашуміло в її вухах, і вона, перегнувшись через вікно, зронила 2 гарячих сльозини на приспу. «Бісове хамське кодло», – мовив колісник, увіходячи у світлицю. І не думав сердитися, ніч же, розсердило, і принесла їх лиха година. І це все, видно, нагнав їх Кирило. Бісів п'янюга. Учора ото, видно, ходив отпивати мирової, та сьогодні навернув у двір сії нечисті. «Оришко, бабо», – гукав він, швендяючи по світлиці. Оришко приплигла до порога. «Де твій дурень?» – спитав і помовчав. «Не поймеш, Кирило, питаю, де?» Товар паночку погнав напувати. «Та он де й він», – оказала Оришка у вікно, уздрівши Кирила, що гнав теляток та овчат від водопою. Христя глянула на його. «Це ж Мар'янівський Кирило, це ж той, що вперше одвозив її у місто. Постарів тільки трохи, посивів, а на лиці, мові, трохи не перемінився. «Се ти, п'янице, нагнав мені сих дияволів у двір», – гукнув колісник з вікна на Кирила. Той скинув шапку і, кинувши товар, підійшов до вікна. «Яких, пане, дияволів?» «Не знаєш, яких? От чортова ворона! А хитріший від чорта!» – накинувся на його колісник. «Цілу ніч, мабуть, учора пив мого рича, а сьогодні чуть світ і з двору скрився». «Та побий мене, Боже, коли я хоч краплю бачив», – виправлявся Кирило. «Вони вже з тиждень як тупцюються біля двору, все питають, чи пана немає». «А якої ж ти лихої години вчора на слободі був?» «Та все ж, бачте, за ліс турбувався. Коли б, кажуть, пан простив нам наші провини та вернув усе, як до спірки було, то ми б уже й ліс йому за 100 рублів окопали. А що, кажу, тепер уже й назад, коли б побачили, що не теє. А я ж вам тоді казав, пан у нас справедливий, пан добрий, беріть, дурні, що дає, не входьте в спірку, а то лихо вам буде. Не послухались мене, от тепер і платіться. Та то все, отказують, наші верховоди таке роблять, підбили ж, не слухайтесь, мов, обіпріться усією громадою. Громада, мов, великий чоловік. Ми, значить, і послухалися, а воно тепер і виходить, що наші совітчики в стороні, а ми отвічай їм, бач, цього й треба було б, щоб нас з паном порізнити. Тепер вони, либонь, збираються і городи, і ставок у пана заарендувати». «Хто ж то такі верховоди?» – спитав, отходячи колісник. «Та вже ж ніхто, наші слободські багатирі, шинкар Кравченко та тутешній крамар Вовк».
Брешуть, панночку, стрибнувши у світлицю, заторохтіла Оришка. Не вірте сьому. І Кравченко, і Вовк – поважні люди, хазяїни, ніколи не стали б вони підбивати громаду на лихе проти вас. А що вони справді хочуть найняти у вас і огород, і ставок, то і мені хвалилися. Ми б, каже, добру плату дали панові. Христя озирнулася. Оришка стояла перед колісником, розмахувала руками, шамкотіла своїм беззубим ротом, зла та люта. Де й ділася недавня ще Оришка, тиха та ясна? Не знаю, може, воно й брехня, понуро отказав Кирило. За що купив, за те й продаю. Що чув, те й вам, добродію, кажу. Гаразд, гаразд, махнув на нього рукою колісник і повернувся до Оришки. А скільки вже Вовк і Кравченко дали за оренду? Не знаю, панночку, скільки. Та таким хазяїнам, коли яким і рублем поступиться, то не буде каятись. Вони знають, коли і як, чому ярмі здати. Не стануть чужого розоряти, як другі. Звісно, хазяїни. То скажи їм, хай прийдуть. Коли мають охоту наймати, повернувся він знову до Кирила. Побалакаємо. А дурних учити треба. То їм отдавай городи, а то й городи щонебудь принесуть, і ліс буде окопаний. Що ж, пане, наймете людей? Питає покійно Кирило. Нащо наймати? Поки вони в мене в руках, то і самі окопають. Ні, пане, вони так не схотять. А не схотять найму, рішив колісник. За їх гроші і найму. За 200 трудно найняти. Яких 200? 200 получив, а ще 300. Тих, пане, навряд чи получите. Чому? Ні з чого брати. Зійдеться, коли нагнуть, то знайдеться. Як опишуть хати та ґрунти, то й заплатять. То тоді, пане, чи й ми тут усидимо? Чого усидимо? Так, голому, кажуть, розбій не страшний. Запалять так колись, що не похопимося із душею вирватися. Та ну, не лякай. На Паліїв є тюрма, є Сибір, є й Шибениця. Та й те, пане, що тоді вже крадіжки не вбережешся. Все, що можна тільки буде украсти, украдуть. А очі на що? Та очі є, та що ти поробиш з ними проти такої сили? Ти на 2 дивишся, а вони на 20. Не вірте, панночку. Знову, як потайна собака за причілка, вернулася й кинулася, гаркнула Оришка. Не буде нічого. Сміло наймайте Кравченкові та Вовкові. То поважні люди, хазяїни, а то сміття. Розбишаки, шибеники. А он же, бач, твій чоловік не рає, усміхнувся, отказав колісник. І він бреше, паночку, хоч він і мій чоловік, не видержала Оришка. От ти дурна ж ти, покійно обізвався Кирило з-за вікна. Ще я тебе мало вчив, а ти й досі дурною зосталася. Де б за чоловіком руку тягти, а ти йому брехні завдаєш. А все через те, що дурна. Хоч і кажуть, що ти відьма, і бояться люди тебе, а я прямо скажу – дурна. Дурна, як чіп, та й годі. Це, бачите, від чого, пане, вона узлилася на слобожан. Торік була засуха. Люди справді мають її за відьму, хоч вона така відьма, як я, вовкулак. Ну, ото як засуха була, то вона й толкується. Це, певно, відьма покрала росу з неба. Давай її викупаємо. Спіймали її. Раз, та й укинули у ставок. А вона ото узлилася, та й метиться ото. Колісник так і приснув. Так ти її в ставку жаб полохала. Брешеш, поганцю, брешеш, вонючий смердючий. І не кидали у ставок, а тільки водою облили, та й годі. Далася б я їм, бісовим шибеникам, укинути себе, я б їм очів повидирала. Та хто тебе знав? Чи кидали тебе, чи облили водою, тільки вернулася ти додому, як хлющ мокра. Оришка аж посиніла з серця. Раз посиніє, вдруге позеленіє. Стоїть, труситься, очі палають, як углі. А колісник аж за боки береться, регоче. Усміхнувся й Кирило за вікном.
Оришка побачила, як кішка стрибнула до вікна, плюнула прямо майже очі і мерщій вибігла з хати. Колісник упав і покотився по долівці, аж стогне, аж посинів, ніяк не вдержиться від реготу. Хо-хо-хо, хо-хо-хо, глухо розкочується по хаті, а з-за вікна Кирило собі здержує регіт. Одна Христя понуро дивиться на все те. У самому глибі її жалісливого серця гострим ножем поверталася пекуча туга. Перед очима у неї одно стояли слобожани, обірвані, нечисті, невмиті. На колінах гнулися вони перед багатим колісником, котрий кепкував з їх, а на кінці ще й вигнав з двору. Спершу їй тільки шкода їх було. Своїм жіночим серцем вона жаліла про винників. Тепер, після Кирилових переказів та Орищиного гарчання, вона побачила, що вони і не винуваті. Їй тільки приманячились її давнє. Уздрівся Грицько Супроненко, що замалим і великим в'яз до її матері. І ці Кравченко та Вовк такі ж, як Супруненко, собаки. Багатирі, хазяїни, каже Оришка, та на чуже заздрі. Їм замуляли ті городи, котрими селяни володіли, котрими який-небудь бідолашний годував сім'ю свою. Нащо йому? Він не розживеться з їх, а Кравченко та Вовк розживуться. Важкі та тяжкі думки окривали її голову, тоді, коли колісник качався по хаті з реготу. Яким він здався їй гидким, цей запанілий різник, кепкуючий з людського горя. А вона ж повинна його обнімати та пригортати. Якою злою та уїдливою ця стара відьма Оришка стала, плюючи в очі своєму чоловікові за те, що той розкрив правду. Господи, і це люди! Собаки так гризуться за недогризану кістку. Христя переживала за ту хвилину більш, ніж за увесь свій вік молодий. Не краскою сорому, а бліднотою немочі та страждання покрилося її молоде свіже лице, ясні очі мерехли під натовпом важких думок. А в серці гірка та неодрадна туга заводила свою пісню. Невеличка зморшка скочила на її лобі, та там і закаменіла. Нешвидко колісник одійшов від свого реготу, нескоро одігнав Кирила від вікна, наказуючи йому переказати Кравченкові та Вовкові, щоб безперемінно прийшли як можна скоріше, бо він швидко повинен виїхати по службі. А Христя одно сиділа, понурившись. Чого це наша доня засумувала так? Стаючи проти неї, весело заглядаючи у вічі, спитав колісник. Христя глянула на його своїми понурими очима і, опустивши, важко зітхнула. «По ким се так важко зітхаєш? Чи не за губернію засумувала? Бач, як надула свої губи, намурмосилася. Пішла б краще у садок, подивилася по видноті на се місце, де ціле літо прийдеться літувати, ніж отут тумою туманієш». Христя зірвалася, було йти. «Іди, іди, і я не забарюся вийти», – сказав колісник. Христя зупинилася. «Я ще не вмивалася», – згадала вона, і, не дивлячись на колісника, підійшла до стула, на котрому стояла миска з водою, почала вмиватися. «І не нарядилася?» – зло зиркнувши на неї, спитав колісник. «І не нарядилася», – з не меншим злом одказала Христя. Колісник зразу почервонів. «Чи ви сьогодні не зговорились, бува, мене сердити? То кому скрутиться, а куцому змелиться», – сваркою додав він і сопучи пішов з світлиці у кімнату. Христя вмилася і, не розчісуючись, накинула платок на голову і мерщій вискочила з хати. Сонце і гетьно піднялося. Туман розходився по лісі, осідав на траву золотою росою. Повітря прозоріло, поміж золотим морем сонячного світу темними плямами лежали тіні по землі. Роса на тих місяцях, наче срібло біліла, ставок унизу, мов скло, блищав,
і димарі на слободи закурилися. Сизий димок вистилав горою, доносився глухий людський гомін. Десь скотина ревнула, порося кувікнуло, кури кудачили, півні голосили. Слобода загомоніла, подумала Христя і напрямилася у садок. У чистому ранковому повітрі тонув він. Зверху лилася на його золота сонячна хвиля, знизу знімала сиза тінь. Там між гущавиною молодого гілля, у зеленій листві, навпереймі одна другій щебетали пташки. Скільки їх, які вони! Цьомкання, тиркання, лящання мчалося хвиля за хвилею. Горлиці в кущах жалібно туркотали, зозулі, перелітаючи з деревини на деревину, мов найнялися кувати. Іволги завели таку белькотняву, наче лаялись, і серця не поспішали слів вимовити. Одні бджоли сумно гули, перескакуючи з квіточки на квітку. Краса садова, наче чаром облила, обхопила Христю. Уражене серце потиху переставало боліти, засмучена душа почула щось легке і тепле в ній переливалося. Важкі думки в голові угасли. Світе мій, квіте мій, який ти красний! Ще б ти красніший був, коли б тебе лихі люди не мутили, подумала вона і посунула у саму тінь молодих кущів. Уже сонце високо підплило, бралося до раннього обіду, як з хати вийшов колісник, радий, веселий, і напрямився в садок. «Христе, доню!» – гукав він, і його голос гучно розкотився по садкові. Він стояв, дожидаючись одгуку, ніхто ніде не одзивався. Він знову гукнув ще дужче: «Та я тут!» «Чого так гукати?» – з близьких кущів обізвалася Христя. «Чи ти знаєш, за скільки я найняв ставок та городи?» І, не дожидаючи питання, отказав: «За 75 рублів у рік. Це тобі, дурочка, буде на примхи. Чуєш? На твої примхи. Тільки…» І він злегка посварився пальцем. «Ось і гроші дали попереду, на!» Христя сумно зиркнула на його. Вона почула, мов хто підійшов до неї, щоб задавити. З усієї сили ухопило за горло. Дух захопило у грудях, темна кружала заходила перед очима. Почалося змагання життя зі смертю. Життя одоліло. Наче іскра мигнула в глибокій безодні, заграли зрачки її темних очей. Груди дихнули глибоко і вільно, весела усмішка освітила рум'яне личко. Христя, підвівшись, почепилася руками на товстій колісниковій шиї. Він її пригорнув до себе і, як дитину, помчав у більшу гущавину саду. Тоді саме Оришка вискочила з кухні і, як кішка, покралася тихо поза кущами. Розділ 6. Через тиждень колісник поїхав по службі, наказуючи Оришці глядіти панночки. «Чи мені їх не доглядіти, коли кругом ні одної живої душі?» – отказала та. «То-то же, гляди». І, кликнувши ще у кімнату, він довгенько шептався з нею на самоті. Оришка вийшла від його, покручуючи головою, та сама собі підніс, усміхаючись. «Що то він казав вам, бабусю?» – спитала Христя, коли колісник скрився за горою. «Ат, не знаєте пана, все жартують. Ти б, кажуть, знайшла нашій панночці яку-небудь іншу утіху». «Яку, питаю, іншу?» «Так, молоденького панича або що?» І Оришка приєхидно хихикнула. У Христі аж у душі похолонуло від того реготу. Вона зразу догадалася, що Оришка тільки замина правду, згадуючи, як учора з вечора колісник наказував їй берегти себе, не виходити далеко у ліс, зовсім не ходити на слободу, бо там небезпечно. Щось белькнув про парубків
і зам'яв мерщій обіцянкою привезти доброго гостинця, коли його доня буде розумно вести себе. Вона догадалася, який був Оришці наказ від колісника. Їй гірко так стало на душі, важко на серці. Їй не вірять на слово. Над нею дозор наставляють. Поки Христя роздумувала усе це, Оришка вела далі розмову. А я й отказую, чого мені, старій, їм шукати, панночка самі собі знайдуть. Та тут, кажу, і в околиці паничів не чутно, і зламаного ніде немає. Покуритися нічим. А вони як зарегочуться, хіба, кажуть, паничами покурюються? Такі кумедні, щасти їм, Боже. Ага, от казала, принуждаючи сама себе усміхнутися Христя. Я ще ось що хотіла вас попитати, бабусю. Що, панночко, слухай, рідная? Церква від вас далеко? Церква? У Мар'янівці найближче. Хотілося б мені піти у неділю до церкви. Як, пішки? А що ж? Потомити свої ніжки тендітні, 7 верстов неблизький світ. А на слободі не можна підводи найняти? Чому не можна? – скрикнула Оришка. І наймати не треба, Кравченко і так підвезе. Він давно на мене нападався. Повезу я вас, тітко, до церкви. А мені то ніколи. То маєтку так кинути не можна. Тепер аж от і добре. Неділі діждемо та й поїдемо. І я поїду з вами, бо коли у церкві була і не пригадаю. Та там у мене й родичі, з родичами побачуся. От і гаразд, – отказує Христя. І я побачу, як на селах люди живуть. Погано, панночко, живуть. Все то мужики по-мужичому й поводяться. Ще в суботу Оришка нагадала панночці, що завтра раненько під'їде Кравченко вести їх у Мар'янівку. Христя ще з вечора витягла новий одяг, червону шовкову спідницю, тонку штучно вишиту сорочку, оксамитову корсетку. Вона бажала показатися перед мар'янівцями у їх рідній одежі. Той убор так їй личив, так, щоб і селяни знали, які бувають пишні їх убори. До того її, мов магнітом, тягло побачити рідне село. Може, як-небудь вона стріне своїх подруг, знайомих. Пізнають вони її? Ні, не пізнають, а вона їх пізнає. Буде розпитуватися за давнє, нагадувати за те, з чим вони крились, може. Ото буде чудосія. Що за проява така? Панночка, а все знає, що колись між ними водилося. Христя несказано раділа і до півночі все качалася з боку на бік, пригадуючи, як би своїх дівочих подруг дужче здивувати. Чуть світ вона встала і начала наряджатись. Поти приїхав Кравченко, вона була зовсім готова. Та що за пишна та розкішна її одежа, що за радісне та свіже біле личенько, а головонька, як те яблучко, кругла, гладенько розчесана, а коса чорна, товста та довга, мов рука позаду неї гойдається. Червона, як вогонь, стьожка уплетена в неї, трохи не до ніг доходить. Кравченко, ще молодий чоловік, як забачив її, то й очі витріщив. А вони ж у його сірі, невеличкі, здається, ніколи не мали покою. Як живе срібло, бігали то сюди, то туди, а то їх, мов хто гвіздочками прибив на одному місці. І не змельне нікуди, тільки коли-неколи віями лупне, мов згонене нароком набіжалу сльозинку, котра боронить ясно дивитись на таку красу дивовижну. А Христя собі дивиться на його та всміхається. Личенько свіже, біле, устоньки, мов коралі червоні, брівоньки чорні, аж полискуються, а очі так і грають своєю темною безоднею. Нічого не видно в тій глибині, на дні тільки, мов 2 іскорки, миготять та світяться.
«Сідайте, панночко, сідайте», – каже Оришка, виходячи на двір, розряджена теж по-празниковому. На її сивій голові, наче коробка, чорна хустка майталається, а синій китайовий халат з плеч аж до землі спадає, мов хто засушену жабу загорнув у синю китайку, прикривши голову здоровенною кучмою. Такою Оришка здавалася у своєму празниковому одягу. «А ти, Василю, і не вимостив там, де сидіти?» Зиркнувши на віз, де сяк так накидано було гнилої соломи та трухи, сказала Оришка. «Я зараз», заметушився Кравченко і, кинувши віжки, почав вимощати. «Бабусю, у вас немає залишнього рядинця?» – спитав він, накидаючи солому на одну купу. «Вимощу перший сорт. Царівні і не стид тут сидіти», – хвалився він, вибиваючи та вимощуючи, щоб не було ні загористо, ні з ямами. Вимостивши, він стрибнув з воза і почав вистилати рядном, що винесла Оришка. Туди й пхне, там підтікне, сам любується своєю роботою. «Готово», – сказав він, ударивши посередині долонею, що посіла. «Сідайте». Тільки що Христя намірилась стрибнути, а Кравченко ззаду так її і підхопив під руки, так і зніс на повозку, аж Христя усміхнулася. «О, та ви ж і митець свого діла», – сказала вона. «Не первина», – отказав Кравченко. «Скільки я оцим самим конем перевозив народу, і не перелічиш». «Ану, бабусю, мерщій, задирайте ноги», – лукаво усміхаючись, повернувся до Оришки, що, ухопившись за полудрабки руками, стояла біля воза. «Задирай лиш ти, сину, а я стара, хоч би помаленьку зідралась». «Ну, то я поможу». «Раз!» – гукнув він, ухопивши стару на одну руку і підняв вище своєї голови. «Та й важка ж ви, нехай вам, панночка, он куди легше буде», – сміється Кравченко, садовлячи Оришку біля Христі. «Старе завжди важче молодого», – отказала та, гніздячись. «Та добре, нігде не замуле, знаю, як і кому вимощати. Жидові не бійсь, як вимощу, чортового батька всидить». «Ну, вже усілися», – рушив Васька, – гукнув він на коня, що стояв біля ганку, схилившись голову, і щось губами потрошував. Певно, лаяв хазяїна, що набирав такого народу на віз. «Ану, заснув, ну!» Кінь махнув хвостом і зразу, мов опечений, кинувся. Кравченко, держачись за віжки, біг збоку і направляв Ваську на шлях. «Ти, Василю, не дуже пускай згори», – сказала Оришка, щоб, бува, не перекинув. «Гет, толкуйтеся», – стрибаючи на віз, отказав Кравченко. «Та се в мене як кінь, то по всьому світу другого не зіскати. Згори спуска, як на подушці зносе». І справді, ще тільки доїжджали до гори, як кінь почав ходи вкорочати. Прийшлося з гори, і він, вип'явши спину угору, мов вона в його була горбом, пішов потиху та помалу. Хоч би струснув, хоч би раз як оступився, а гора ж крута, як на руках зніс. Так перейшов гору Васька і вже на низу розправив ноги. «А що, не я казав?» – повернувся Кравченко. «Бачили, як спускає. Нехай вовк своїм вороним так з'їде. Та з такої гори кістки прострусив, коли зовсім голови не звернув би. Та й по-рівному проти сього не вистоє. Він спершу і забасує, куди який страшний, а пробіг версту другу, уже й отставати почав. Дивися, мій Васька, вже й випередив. Хіба не билися ми з ними? На заклади билися. Карбованця виграв. Хоч він у його цілу сотню заплачений, а мій тільки 50. Та хоч і 50, та з толком. Що з того, що кінь у тебе як піч гладкий, та не везе? Такому коню уся піна копійка, а ось кінь та кінь. Ей ти, невіро! Гукнув він на коня і потяг за віжки. Кінь зразу додав ходи, мов
і не швидко ступає, а повозка аж колеса торохтять, котить. А що, чули? У його розуму більше, ніж у всіх слободжан разом, жартує Кравченко. А чого ви його звете невірою? Поспиталася Христя. Невірою? Того, що татарської породи. Невіра, значить, село недалеко. Повернувся до коня. Проїхали ще трохи. Показалися садки, левади, що завжди облягають кожне село. За ним царина, майдан, а далі хати з хатами проскуплювалися, городи з городами поспліталися, пішли криві вулиці, поперерізувані невеличкими уличками. Христя не знає, куди свої очі напрямити, на чому їх застановити. Чи давно вона з села, а тепер його й не пізнати. За 7-8 років все так перемінилося. Тут на сій стороні була хата вовчихи, де ми, дівчата, збирались на досвідки. Де тепер вона? Признаків немає. Вона стояла на розпутті, тепер все те позастроювалося, позагороджувалося. А то чия оселя покрита дранню? Це вже нова, цього ніколи при мені не було. Видно, щось багате оселилося, двір обнесений забором. А то, здається, домівка Супруненка. Вона похилилася, покривилася, у землю влізла. Колись що-то застраховище було той Супруненко, а тепер, може, вже й на світі немає. Переїхали вулиці, виткнулись на майдан. Ось і церква заблищала перед ними. Якася церква здавалась колись великою та показною, а тепер наче осіла. Зовсім і не видно її залип, що кругом так буйно розрослися. А цвинтар, як і дивно, укритий густо зеленою травою, вузенька стежка, як і колись, кругом церкви біліє, мов хто прослав сувой білого полотна. І люди снують. Он дівчата у холодочку розсілися, он парубки за дерева позирають, коло самої церкви дітки граються на травиці. Христю так і потягло туди. Як тільки невіра зостановився біля брами, Христя, як пташка, стрибнула з воза і, як метелик, полинула через браму. «Дивись, що воно?» – почула вона ззаду, і спереду себе із сотні цікавих очей уставилися на неї. Христя, не примічаючи нічого, пройшла прямо у церкву. Густа купка людей, що заступила вход, перед нею розступилася. Червона спідниця і оксамитна корсетка потонули у морі білих свиток та синіх халатів бабів та молодиць. Що воно таке? Де вона взялася? Заходило глухе шептання по церкві. Всі дивилися, дивувалися, не знаючи, де така мальована пташка взялася. А Христя пішла і пішла, все вперед та вперед. Темна сутанина церкви, морок закапелків напрямляли її туди, до притворів, де перед старим, поблідлим обличчям ікон цілими снопами горіли жовті шагові свічечки. Вона стала вже тоді, коли далі не можна було йти. Перед нею чималий ставник палав огнем. За ставником висіла ікона Божої Матері. Жовте лице її здавалося від світу свічок ще жовтіше. От так, як умерлої людини. Одні чорні очі пестливо дивилися на свого невеличкого сина, що сидить у неї на руці, приткнувшись кучерявою голівонькою до лона. І в його жовте личенько, устоньки тільки червоніють, та оченята так задумливо дивляться на людей. Христю обняв якийсь потайний острах від того задуманого погляду, і вона, перехрестившись, опустилась на коліна. Вона недовго молилася. Той самий дяк, що ще малою його чула, завів своїм охриплим голосом Боже поспів'я, і їй закортіло його побачити. Ударивши з кілька поклонів, вона підвелася і пішла до титаря, де продаються свічі. Дорогою побачила й дяка.
такий же низенький, сухий, і в одну косу волосся заплетене, тільки тепер та коса стала у його коротша й тонша. Підійшовши до титаря, вона стала збоку, бо біля його багато народу натовпилося. «Ну чого ви згуртилися, мов вівці? Гетьте, проходьте! Може, кому кращими від вас нужніше?» – гукав титар на людей, розпихаючи їх без сорому руками. «Пожалуйте, вам скільки й яких?» – любенько замовив титар до Христі. Христя глянула. Та все ж Карпо Здір, їх сусід. Він, і голос його, і обличчя, тільки товсте та біле воно у нього стало, і сам Карпо потовстів і підріс наче. У синьому сукняному каптані, розчесаний не по-селянському, а впроділ він визира таким поважним, заможним. Христя у його взяла аж 5 білих свічечок. Заплатила 40 і мерщій пішла собі, щоб, бува, Карпо не признав її. Це її так здивувало, що вона і до ставника пробираючись, і свічі становлячи, все наче перед своїми очима уздрівала Карпа. Яка ж то тепер стала одарка? Бажала б вона бачити її, бажала б їй розпитатися, що і від чого вони так розбагатіли, тільки коли б так, щоб її не пізнали. Думаючи про це, вона не щулася, як поліпила до одного ставника трохи не всі свічечки. Одна одним тільки і зосталася в її руках. Христю наче варом обдало. Як побачила вона ту свічку, і хоч тут стояли ближче ставники, вона минула їх, а понесла туди, де перше стояла, постановить перед Божою матір'ю. «Хто це така пишна? Не знаєте, моя матінко?» – почула вона ззаду себе жіночий голос. «Не знаю», – отказав другий. «А одежа яка пишна! Воно щось неспроста. Бог його знає, що воно. Не вгляділа, де й взялося. Та убор сей, як її личить». «Це ви про ту?» – почувся третій голос. «Еге ж. Бабу Оришку знаєте? Відьму. З нею, кажуть, приїхала. То се, може, дочка її?» «Яка там у гаспеда дочка?» «А та сама, про котру завжди плеще. Пан якийсь там її узяв, чи що?» «А що ви думаєте, може, й вона?» «Щось не видно горпини. Вона бабі якоюсь родичкою доводиться. Племінниця рідна, стара з матір'ю горпини рідні. От би її послати до баби розпитатися, що воно». Дяк охриплим голосом завів Херовимську, всі чимдуж замолились і жінки, що стояли позаду Христі, і розмова стихла. Після Херовимської народ сунув до притвору підставити голову під перенос. Он і горпина прийшла. Знову почулися ззаду Христі. Вона, постійте, я піду попитаюся. І повз Христю щось на пальчиках покралося. Христя глянула. Чорна, висока і товста молодиця у синьому халаті і жовто-гарячому платку пройшла повз неї. Та це ж чорна Ївга, це та Тимофеєва, товста та пиката, яка стала. Що, коли б вона дозналася, що це я? То чорна, а то із заздрості, мабуть, ще б дужче почорніла, подумала Христя. Ївга приткнула свою здоровенну голову між двох жінок. Одна з їх була невеличка, кругловида, друга суха, висока, довгообраза. Видно, Ївга щось шепнула їм на вушко. Довгообраза, зразу закашлявшись, ще дужче нахилилася, і Христя запримітила, як її очі стрільнули у ту сторону, де стояла вона. Невже то горпина? Стара та жовта, очі позападали, ніс довгий та тонкий витягся, щоки усередину усмокталися. Перенос кінчився. Піп з чашею пішов в олтар. За ним із здоровенною свічкою тільки на другі двері пройшов Паламар. Христі лице його здалося таким знайомим. Вона десь бачила його, та не пригадає де. Дяк немочним голосом даря піднімав, і народ, хрестячись, подавався назад. Казала, розпитає баби та й скаже. Почулося знову ззаду Христі голос Ївги. То-то ж
Не пропусти як-небудь її. Ні, я вийду з церкви, там на дверях сторожитиму. А цікавася Єва, цікава, почулося через кілька часу. Та й язичок. Недаром, кажуть, чоловік у москалі пішов. А її горенька мало. Вона старого супруна загнуздала та й їздить верхи по йому. Покійної Хіврі все добро перейшло до неї. Мені дивно, що дурна горпина мовчить. Я б їй серед села потовкла оту чорну мармузу. Дума, може, коли буде їй годить, то після смерті старого і їй щонебудь перепаде. А хай дожидає. Не так вона прибрала його в руки. Та й не така вона, щоб випустити. Розмова стихла. З олтаря доносився голос попів, скрилася глухі заводи дякові. У церкві робилося душніше й душніше. Дим від ладану хмарами носився понад головами, синів у потемнілій оселі, за капелків доносився кашель. Ударили надостойно. Народ, прослухавши вірою, потроху виходив з церкви на прохолоду. Як почалося святе святих, коло Христі зовсім стало пусто. Титар ходив коло ставників і тушив недогарки. У церкві потемніло. Здавалося, вона якимсь склепом або домовиною. Образи так сумно і суворо визирали з іконостасу. Декілька жінок з малими дітьми ставали кружка коло церковних врат. Діти плакали, матері їх гойдали, шикали. Христі ставало не по собі, і вона намірилась було вийти. Повернеться, аж у стороні стоять дві жінки, і до їх брава, мов москаль, чеше Ївга. Христя зосталася. Ну що почалося? Панночка якась. З колісником, що купив кут, з губернії приїхала, шептала Ївга. Пішов колісник угору, з панами водиться, сам паном став. А що колись був? Там одна дівка, що служила у місті, розказувала, різник, та й годі. Жінка його й досі живе у місті. З собою він її не бере. Де ж? Вона зовсім проста, а він, бач, пан, казала друга. Як мужиком був, та жінка служила, то тоді їй треба було. А як запанував, то й жінки не треба, увернула третя. А нащо йому жінка? Там у губернії багато є таких. Либонь, кажуть, він і має. Може, й се така, догадувалась Ївга. О, невже? Старий він. Старий. Баби розказували, що тільки у нього й розмов, що про дівчат. Старих цих все лихо встає. З гукком і брязком завіса на церковних вратах відкинулася в сторону. Люди замолилися, розмова стихла. Злякані діти завели репет на всю церкву. Піп з чашею показався з олтаря, суворо на їх позираючи. Со страхом Божим почулося, і жіночки, нахиливши голови, підійшли до попа. Почалося причастя. Христя одійшла до дверей. Духота і крик дитячий її геть тоді й мали. А там коло дверей так хороше. Вітерок легонький провіває, у двері, видно, зеленіє цвинтар, сонечко крізь густу листву лип пробивається і опадає золотими плямами на траву. Здається, мов хто розіслав зелений килим з жовто-гарячими квітками. А на йому, як черви народу, бігає дітвора, у холодочку дівчата розіслалися, посилаючи бісики очима на прохожих парубків. Поважно проходять жінки й чоловіки. Іде між ними тихий гомін. Горобці на липах завели, мов жиди, свою джеркотню. І не дають слухати, про що гомонять люди. Вони так кричать несамовито, що ледве чутно в церкві голос попів. Чудно, Христі, там на дворі життя, справжнє життя аж б'є, аж ріже у вічі, а тут обік з ним тиха сутанина. Темний закапелочок, куди сховалася жива душа, щоб висповідатися перед Богом. Вона замислилась, рівняючи одну до другої ці дві постанови людського побуту. Туди до світу тягли її молоді літа, там дитячі забави, людський гомін, все те, чим краситься і з чого складається життя.
тут німота темної могили, глухі вичити попові, тремтячий голос дяків, дим, морок, холодом обдавали душу. Ніяк не припадали до її серця. І чого воно так? До того тебе тягне, а от цього і святощі та одбиває. Видно, трудне те спасіння. «Батюшка, поздоровляють вас неділею і веліли піднести сю Проскуру», – почула Христя коло себе. Зирк. Перед нею стоїть Паламар і держи в руках олив'яну тарілочку з високою подзьобаною Проскурою. Та се ж Федір Супруненко. Христя позирнула по церкві, увесь народ витріщився на неї. У неї в очах потемніло, ноги струснулися. Не обіпрись вона об одвірки, певно, довелося попасти. Так це все несподівано випало. Червона, як сап'янець, краска облила її свіже лице. Вона стояла і не знала, що їй робити. Тоді тільки коли вдруге переказав Федір наказ батюшчин, Христя узяла Проскуру з тарілки. Федір пішов, і їй полегшало. «За кого вони мене приймають?» – думала вона, похнюпившись, щоб не дивитися ні на кого. Ті недовгі хвилини, які зосталися до кінця служби, здавались їй за вік. Вона ні об чим уже більше не думала, аби скоріше скінчилася служба, і щоб їй хоч на двір вийти, прохолодитися, бо та прохолода, що йшла у двері, зовсім її не прохолоджувала, а ця Проскура наче прикувала її на одному місці. Аж ось заметушилися люди, заколихалися і повалили з церкви. Христя мерщій вискочила у бокові двері і пішла до брами, почуваючи, що скоса купа людей більше нікуди й не дивиться, як на неї. Господи, як би вона бажала в ту мить хоч провалитися крізь землю, аби покритися чорною хмарою, щоб тільки одвернути від себе людські очі. «А я вас давно вже жду», – стріла її коло брами баба Оришка. «Дивилася у церкві, не видно, та стала на сьому місці уже, думаю, коли виходитиме, то не пущу». «Ходімо, бабуся, он наша повозка», – каже Христя, поспішаючи, бо люди знову ступилися біля брами і витріщилися на неї. «Та постійте, панночко, я щось маю вам сказати», – зостановила її Оришка. Христя встала, уставившись очі в Оришку. «Тут у мене є родичка. Прохала до себе з церкви. Ми, було, вас піджидали, а потім вона побігла вперед приготовитися. Може, ваша ласка, заїдете до неї в хату? Вона рада буде, і ви побачите, як на селі люди живуть». «Добре, добре, ходімо ж скоріше», – одно приспічує Христя і пішла вперед. За нею Оришка, ковиль та ковиль, і трохи не впала, сама наступивши на полу свого халата. «О, ці ж мені балахони, бодай їх», – ремствувала Оришка, доходячи до повозки, де Христя вже сиділа. Поки ще Оришка злізла та вмостилась, Христя аж совалась, дожидаючи. Ось і Оришка сіла. Поїхали. Слава Богу, Христя мов з тюрми вирвалася. Аж легше зітхнула. Розділ 7. «Стій, Василю, стій!» – гукнула Оришка, коли вони пробігали вулицею. «А що там, розгубилися?» – спитався Кравченко, зупиняючи коня. «Ні, привернили ж он до тієї хати. Бачиш, молодиця на воротях стоїть? То моя племінниця, заїдемо. Певно, ти нічого не їв, то й підкусиш там. І панночка, спасибі їм, обіцяли зайти». Христя глянула, на воротах стояла Горпина. «Еге», – подумала вона, – «так се он куди мене баба завезла. Певно, знає бісова відьма, хто я, та тільки вдає так». І Христя прикро подивилася на Оришку. Кравченко начав привертати до двору. У двір заїздіть», – розчиняючи ворота, каже Горпина. «Спасибі вам, бабусю, і ви, панночко, завезли. А я думала, панночка горді, не схотять зайти у просту хату». «Та як се? У нас панночка, то дай їй, Господи, усього доброго.
З того часу, як вони приїхали до нас, то в мене і світ у очах піднявся, отказує Оришка, злізаючи з воза. Не вспіла Христя собі стрибнути, як Горпина підбігла до неї й цмокнула в руку. Христя, як огонь, запалала. «Здрастуйте, не цілуйте. Нащо ви цілуєте?» – сором'язливо отказала вона, ховаючи назад руки. «Просимо ж у хату. Там за вами, бабусю, Пріся скучає. Той раз, як були, поманили її бубличками, а тепер вона все допитується, коли та й коли мама-бабуся ще приїдуть». «Отак же, а в мене на сей раз і гостинця ніякого немає», – отказує Оришка, переступаючи поріг. Уступили у хату. Низенька вона, невеличка, зате рівно помазана, гладенько вибілена. Челюсті в печі і вікна обведені кругом жовтою глиною. Стіл у кутку біля божниці покритий білою скатертиною. Лави кругом хати вистругані, вишарувані, наче з воску жовтіють. Долівка пісочком присипана. Видно, щиро хазяйські руки ходили коло сього невеличкого гнізда. «Бабуся, бабуся приїхали!» – радо скрикнули дівчинка літ 7, підбігаючи до баби і даючи їй чолом. За нею 5-літній хлопчик качаном прикотився, а далі з полу зсунувся і, перевалюючися з боку на бік, як утка, копотів другий, менший, гукаючи нетвердим язичком «Бама!» І всі опали бабу. У хаті піднявся гармидер. Дітвора одно поперед другого поспішало перед бабою то сим, то тим похвалитися, а Пискун, дивлячись на сестру та брата, ухопився, як креп'ях, за бабин халат, виставив своє свіже личко та знай погукує «Бама!» «Діточки ж мої, голуб'ятка, не сподівалася я до вас завітати сьогодні, то й гостинця не принесла». «Ось нате вам гостинця», – сказала Христя, подаючи проскуру. Дітвора, дивлячись на незнайому панну, насторочились якось. «Чому ж ви не берете?» – спитала мати. «Бач, панночка, якого гостинця привезла. Беріть та дякуйте панночці». Дівчинка перша несміливо підійшла до Христі і поцілувала у руку. За нею хлопчик, а найменший так і кинувся, так і вхопився за червону спідницю, піднявши угору одну ніжку, наміряючись, видно, далі подратися. Христя ухопила його під руки і підняла вище своєї голови. Хлопчик засміявся, виставивши рядки своїх білих зубенят. Очіці його грали, свіже личенько, як ягідка, червоніло. Христя, замилувавшись, почала його гойдати. То підніме високо вгору, то спускає трохи не додолу. Хлопчик регоче, аж ніженятами сова. Таке йому любе те гойдання. «А що, Петрику, а що?» – утішно дивлячись на його, каже Горпина. «Ще тебе ніхто так не гойдав, як панночка гойдає. Бач, яка літа, як пташка та». «Ку-ку, ку-ку», – за спини Христі тішиться мама, а Христя аж сама розчервонілася та знай гойдає. «Буде, панночко, буде, а то він вас заморе. Ні в року йому важкий таки. Та як візьмеш на руки та поподержиш, то й руки не чуєш. А то ж проти вас такого попідкидати». Христя пустила. Хлопчик, постоявши трохи, знову кинувся до Христі. «Петру, аж», – посварилася пальцем мати, – «тобі тільки дай привід, то й не очепися, годі, пусти панночку. Просю вас за стіл посідати». «Петрусю, кому, кажу, пусти», – крикнула Горпина на хлопця, що вчепився за спідницю руками, дивився чорними оченятами то на матір, то на Христю. «Ми ось разом підемо», – сказала Христя, узявши його на руки, і посунулася за стіл. «Устра, мовище, отакий бецман на руки гніздиться», – сказала серцем Горпина. «Доброго здоров'я», – привітався Кравченко, увіходячи у хату. Горпина і його попросила сідати. «А що ж це Федора досі немає?» – спитала баба, усаджуючись біля Христі, котра чукикала на колінах Петруся. «Не знаю. Він повинен би прийти зараз. Чи не завернув, бува, до батька? А що, і досі не помоглося? Дуріє, як і дурів». «Ти ж казала йому?» «Та що ж я йому буду казати? Все рівно не послуха. Ще скаже, чого не в своє діло мішаюся».
Федір казав. Ну і звісно, що ви кажете все так, мене й трохи не поважаєте. Не те, що за батька не приймаєте, а все на мою худобу дивитесь. Якби чорт старий скоріше очі закрив та загарбати його худобу. Не буде, каже, сього, чужим віддам, та знатиму, що буде хоч душу поминати, а свої хай як хотять. Отаке. А ти ж сказала б, отож онуки не чиї, а твого ж сина діти. На їх поглянь, та й на сина подивися. Дуже він багато, носячи за попом кадильницю, заробить. Хоч би ж уже землю віддав, все рівно сам нікчемний біля неї ходити. Так, землю він віддасть. А мені каже, з чого жити? А грошей стара собака мало наховала? Скрикнула, визвірившись, Оришка. Ай, були колись гроші, спокійно отказала Горпина. Та що? Та в скриню до Івги перейшли. Обійшла старого отак кругом і оплутала. Сміється з його, з молодшими по шинках шляється, а він і не бачить. Я вже їй казала, ми ж колись дівували в місті. Ти б, кажу, Євго, хоч Бога побоялася над старим отак глузувати. А вона п'яненька була. Уже, каже, до Бога тепер лазити, як чорт не поміг. Який, питаю, чорт? Не знаєш, каже, який? То попитай своєї дядини. Думаєш, каже, не знаю, яке ви зілля варили та чим старого накурювали. Помогло? Багато ззяли своїми чаклами. Не дуже я злякалась твоєї дядини, хоч вона і відьма. Я й сама навчу ще, як відьмити. Сказано п'яна, то й таке верзе. Баба, слухаючи те, аж позеленіла. Сидить за столом, ухопившись за лаву руками, та так важко дише, аж пищики в неї в грудях грають. «Про кого се ви річ ведете?» – спитався Кравченко, дослухаючись до розмови. «Та», – махнула Горпина рукою, – «про свекра, чоловіче добрий, коли хоч знати. Замість того, щоб на старість гріхи одмолювати, він з молодицею зв'язався. Та хоч би путнє що, а то...» Заакав Кравченко. «Я знав на своєму віку одного. Так от, чудосія була. Йому 20 літ, а він полюбив 50-літню бабу. Та так полюбив, що хоч вішатись. Усі дивуються, здурів парубок, та й годі. А він, не потураючи на те, одно вчащає до старої. І встав, і ліг там. Стало чутно, що будуть вінчатися. У неї, правда, своя хата, худоба, і грошей, либонь, було до стобіса. А в його тільки й добра, що штани на очкурі, та й то драні. Люди кажуть, дурний, на худобу вдаряє. Чи варте добро, щоб свій молодий вік запакувати? Ожо він не чує. Збираються до вінця. І день назначили. Тут би до церкви йти, а він назад. Що я, каже, маю? Як був робітником, так і зостануся, не хочу. Вона і сюди, і туди. Я тобі, каже, все віддам. Давай зараз. Пішли до волості. А він, значить, уже з писарем змовився. Зробили таку бумагу, що вона йому усе продає. Грошики, звісно, які були, так віддала. Тоді він знову. Ти, каже, подумай, стара, чи мені молодому під пару така баба? Краще будь мені за матір. Я тебе до смерті догодую. Вона не хоче, бришкає. Нічого не дам, кричить. Жалітися буду, в тюрму засаджу. Коли, каже, ще мене в тюрму засаджати. Вон з моєї хати. І вигнав. У чому була, при тому тільки й зосталася. Жалілася, та ще судді посміялися. Та, кажуть, дурнів і треба вчить. Що ж ви думали, з того парубка вийшло? Оженився. До своєї худоби та ще взяв за жінкою. Зажив таким багатим, що, шинок открив, постоялий двір завів, а баба десь під тином сконала. Так от молодець, так молодець. А воно ж хіба се не гріх? Жалом спиталася Горпина. Бач, молодице, приказка є. Гріха боятимешся, голий ходитимеш. Що гріх, що не гріх, проте Бог знає. Та коли ще він там розсуде, дожидайся. А люди, знову пита Горпина. Люди. Наплюй на їх.
Люди звали і того парубка дурним, а потім на вулиці стрінуть, шапку скидають. От тобі й дурний. Горпина тільки важко зітхнула. Зітхнула й Христя за нею. Баба сиділа, похнюпившись, і тільки підборіддя її тремтіло. У хаті стало тихо-тихо. Дітвора сиділа на полу і дивилася мовчки на Проскуру, що лежала між ними. Петрик і той покинувся грати, якось дивуючись, обводив усіх своїми чорними оченятами. Якась тінь пробігла по вікну. Тихий гомін почувся знадвору. «О, і Федір іде», – сказала Горпина, зиркнувши у вікно. Та ще й не сам, з батьком. І вона мерщій стрибнула у сіни стрівати. Христю наче трясця обняла. Вона колись давно не могла бачити Грицька без того, щоб її не струснуло. Тепер їй згадалося давнє. «Сюди, тато, сюди. Тут поріг, глядіть, не спіткніться», – чувся давно знайомий Федорів голос. «Хех, старий став», – одказує йому другий, – «і очі дивляться та не бачать. Переведи лиш мене за руку». На дверях показалася висока постать старого діда. Голова його біла, як молоко, борода рідка спадає на груди, сірі брови, як стріха, настовбурчилися над очима, а на обличчі і трохи Грицько не перемінився. Такий сухий, такий суворий, ніс довгий з горбом, лице тільки з мурого стало біло-рожеве. «Ну, здрастуйте у хаті. То тут у вас і гостей повно», – обізвався він, переступивши поріг. «Здрастуйте. Це тітка приїхала з кута», – докладала Горпина. «Ну, а то», – ткнув пальцем Грицько на Кравченка, – «а то той чоловік, що тітку привіз». «А то», – знову допитується Грицько, – «то панночка з бабою приїхали». «Панночка? Так ви вже з панами зазналися. Через те, мабуть, і батька забули», – виговорював Грицько. «А то по полу що ворушиться?» «То діти». «Геть, встаньте відтіля», – крикнула на їх Горпина. «Може, дід схотять там присісти?» «Встаньте, встаньте, діти, хай дід хоч на полу присяде, бо на покуті поважні гості розсілися», – бурчав Грицько, чвалаючи до полу. Горпину наче хто кип'ятком обдав. Тільки що Грицько на поріг, уже й сварка, та ще при чужих людях. У неї аж сльози на очах виступили. «Хіба ж я, тату, зневажаючи, вас таке сказала?» – тільки й вимовила вона. «Чого зневажаючи?» «Ні, почитаючи. Якби, бач, не почитала, то старого не посадила. А то я і сиджу, і діти біля мене. Другі діти і чужі, та як прийдеш, і чолом старому чоловікові отдадуть. А твої діти почитають діда і геть ховаються від його, мов собаки від мух». Горпина зовсім осіла. І як вона сього раніше не здумала. Стоїть, як тороплена, і від сорому не знає, що й казати, куди їй діватись, та вже виручила Оришка. «Чого се ти, старий, розбурчався?» – спитала вона його. «Не на той бік устав, не на ту ногу ступив?» «Не на ту, правда твоя. Старому, бач, усі на заваді. Та ще як свої більше, ніж чужі. Шпильки під нігті заганяють», – похнюпившись, додав він. «Хто ж тобі їх заганя?» – знову йому Оришка. «Так наслухається, що сторони люди брешуть, та й зачина. Що тебе син не почитає, невістка не слуха, коли ти їх сторонишся? А то, звісно, не потрапиш, що тобі хочеться. Оп'ять же діти. Діти як діти. Коли б ти до їх з ласкою, то і вони до тебе з тим. А як ти не вспів на поріг ступити зараз бур та бур, звісно, й діти полякаються». «Толкуйся. Так усе так, так. Я усьому винен. Чого ж ви мене винуватого до себе прикликали? Судити? Судити мене? От ти вп'ять, Грицьку, на сварку б'єш. Тобі як доброму кажуть, а ти знову за своє. Нема того, щоб сісти, як там кажуть, рядком та побалакати латком». «О, ти м'яко стелиш. Та як буде спати?» – буркнув Грицько. «Ні, я тобі по правді кажу. Чого тут критися? Чого його, як лисиця, хвостом вертіти? Ти сам подумай. Старий ти став, німичний, за тобою треба дивитися, треба глядіти. А кому ж те ближче, як не своєму?
Сказать би, у тебе немає близького нікого, а то ж у тебе син, невістка. Чого б я, як той бовкун, сидів та у своєму закапелкові? Чоловік не деревина. Що положи його, то й буде лежати. Чоловікові часом треба й побалакати. Узяв би, перейшов до сина. Один син у тебе. І догляд би тобі такий, як слід був. І погомоніти було б з ким. З того часу, як не стало старої, не стало й щастя, глухо промовив Грицько. І то правда, стара царство небесне їй була і хазяйка невсипуща, і жінка добра, і господиня розумна. Та що ж, умерла, то вже діло Боже. Він один над нами знає, що робить, і нам не скаже. Умерла й умерла. З могили її не вернеш. А тобі все-таки не слід своїх сторонитися, обходити. Та що ти все зарядила? Обходиш та обходиш, гукнув Грицько. Хто їх обходить? Я їх чи вони мене? От ти кажеш, син у мене, до його горнися. А ти знаєш мого сина? Він ще замолоду все мені навпаки йшов. Хотів я його одружити на куцівні. Чим би була йому не жінка, і багата, і хорошого роду. Ніж. Підніс чорт Христю Притиківну. От цяця неписана. Чого мені стоїло його збити? Може, коли Господь знає, і душею прийшлось покривити, і гріха на душу схопити, поки зломив. Що ж він? Почав дуріти. От як є дурник. Тату, то коли було, понурившись, обізвався Федір. А Христя сиділа червона та, не знаючи, що їй робити, горнула до себе маленького Петрика. Давно, гукнув Грицько, підводячись, як верста став серед хати. Давно, кажеш? А після того? Ми ж на силу тебе спокійною отходили, на силу тебе на стежку навели. Оженився ти. Знайшлась така, що пішла за тебе. Стали ми жити вкупі. То і ти, і невістка, тільки й чутно, що славите нас між чужими людьми. Усе одно, якби таки батько одділив нас, дав землі, дав хату, ми тоді б знали, для кого робимо, трудимось. Бач, вони у батька живучі, не собі дбали. Нехай так. Побалакали ми з старою, чи одділити, то й одділили. Хто сей ґрунт купив? Хто хату вистроїв? Перевів, живуть собі, і поля дав. Що ж мені дяка за те? Одділіть, одділив. Та чим наділив? Випхнув з двору та й усе. А побий же вас все зле та лихе. Чи я вам не батько, чи я вам добра не жадаю. Де б біля того клаптя землі робити, що дав? Він його найми пустив. Самому, бач, не хочеться білих рук каляти. Сам почав до попів лизатися. У протопопи намірявся вилізти, та піймав у дзвонарі. Легкого хліба захотілося. Значить, тобі не потрібна земля. Подай її назад. Живи своїм розумом, як Бог тобі дав. Чого б, а? Та де тобі? На батька й тучі й грому. Батько й сякий такий. Побачив, що своїм розумом заробляємо шматок того насущного, так і землю назад одібрав. Усе собі та собі, а нам нічого. Хіба ти думаєш, воно легко мені було те слухати? Що, каже, нерідне прийде до тебе в хату та й хвалиться, що рідний син каже. А бодай уже таких синів ніколи не мати. Я ж мовчав, я ж слова на те ніякого не казав. Пройшов рік вони до мене. І в хату не наплювалися, не прийшли з празником поздоровити. Тут оп'ять стара занедужала. Прийшли вони її провідати? Чужі люди неотхідно біля неї стояли, своїми руками перевертали немощну, а рідна невістка й не здумала. Як умерла, тоді тільки прийшла, наче чужосторонні які-небудь. Геть отсторонь стояли. І нема того, щоб утішити батька у горі, нема того, щоб хоч чужим помогти при тому скрутові. Де ж, ми великий пан, кадильницю за попом треба нести. А ми не робітниця, не наймичка, ми важна птиця, паламарка. Прокляті, прокляті. Нема на вас мого благословення. Чужим усе отдам, а вам дулю підніс, гукнув Грицько і, вхопивши шапку, мерщій напрямився у двері.
У хаті стало так тихо, мов нічого й живого не було. Оришка й Христя сиділи, похнюпившись. Горпина, припавши до столу, струшувалась, мов у лихоманці. Федір блідий ходив та тер руки. Один Василь Кравченко весело позирав за столу своїми сірими лукавими очима. «Чудасі, та й годі!» – здвигуючи плечима, промовив він. «Нащо його благословення? Коли б добро своє віддав?» «Нащо ти привів його сюди?» – скрикнула нестямна Горпина, придавлюючи стіл головою, мов вона хотіла його продавити. «Ще нам мало прийшлося від його витерпіти? І до корів, і до Гани. Захотів ще, щоб прокляв він нас у нашій хаті?» «Хто ж знав?» – глухо замовив Федір, тручи руки. Я хотів як краще, а вийшло. Не буде між вами ладу. Не буде добра», – схопившись, мовила Оришка. «Прощайте, поїдемо», – повернулася вона до Кравченка і не пішла, поплигала з хати. Поїдьмо, хапаючись за шапку, мовив Кравченко. «Бо час і обідати, аж кишки підвело». Горпина тільки тоді догадалася, про що вона забула. Тіточко!» Заплакана кинулась вона на двір. «Постійте, підождіть, хоч пообідайте з нами. За цим проклятим клопотом і розуму збудешся». Федір і Христя зосталися одні в хаті. Поки Христя збиралася собі в дорогу, Федір одно знай ходив. Як же Христя, передавши Петруся дівчинці, напрямилася йти, Федір став напроти неї, прикро подивився своїми засмученими очима і скрикнув: «От так у нас завжди, Господи, Господи!» і нестямно схопився за голову руками. У Христі серце перевернулося, сльози затремтіли на очах. Перша думка, що вдарила її в голову, була: певно, Федір її признав, бо так прямо випалив перед нею своє признання. І вона, похнюпившись і не сказавши йому ні слова, вийшла з хати. На сінишньому порозі вона стріла Оришку, Кравченка і Горпину. Горпині таки довелося уговорити бабу зостатись пообідати. «А ми вертаємось, просить Горпина обідати», – сказала їй Оришка. «Я вже не знаю, чи вгоджу чим панноці. Просила б провідати мужичої страви. Колись забився до нас слідуватель, такий гарний пан, дякував». «Прохали б, панночку, чим багаті, тим і раді», – замовила Горпина перед нею, рвучі слова. «Та панночка хоч посидять, ми швидко се діло порішимо, бо кишки аж кивчать», – сказав, сміючись, Кравченко. «Про мене не турбуйтесь, я посиджу, підожду», – сказала Христя і собі вернулася за другими. Горпина, така рада, не здержалася і кинулася поцілувати Христю у руку. Христя помітила і підставила губи. Дві давні подруги поцілувалися. «Якби ти знала, кого цілуєш», – подумала Христя, – «чи цілувала б?» Не менше зрадів і Федір, як вони вернулися. Засмучений та збитий з пантелику, він зразу ожив, заметушився, забігав. «Просю вас, сідайте. Я на хвилинку, я зараз», і він кудись побіг з хати. Поки Горпина розсадила гостей та вийняла пиріг з печі, і Федір уже звернувся. З одної кишені він витяг пляшку горілки, а з другої щось друге, червоне, і поставив на столі. «Ви не повірите, як мене оця спірка у печінках сидить. Та не проходить тижня без того, щоб отакого не скоїлося», – пожалівся він. «Тільки забудешся, як добрий чоловік приб'ється до хати та розговорить. Спасибі вам, що вернулися. Ану, ти лиш вип'ємо по чарці. Це повинна бути добра горілка, а жовта яка». «Вистояла», – граючи лукавими очима, сказав Кравченко. «Жид казав, що давня, а Бог його знає, яка вона». І, наливши в чарку, він першу підніс бабі. «У кого в руках, у того й в устах», – отказала та, одводячи чарку рукою. «Жінко, десь у нас і друга була чарупинна». Лиш сюди та попочуй, панночку. Тож я для їх купив пляшку тернівки». «Для мене?» – червоніючи, спитала Христя. «Марно ви й витрачались, я не п'ю». «Не можна, наша панночко, хоч пригубте», – почуючи, прохала Горпина. «Ось я цокаюсь з панночкою, будемо здорові, хай наші вороги вигибнуть». І Федір, цокнувши з чаркою, зразу вихилив. Потім попочував бабу і Кравченка.
Христя надпила і поставила. Тернівка здалась їй такою смачною. Вона, здається, ще ніколи нічого смачнішого не пила. «А справді добра», – сказала вона, – «то просимо вас викушати всю», – кланяється Горпина, «та й пиріжечком заїсти, пиріжки, свіжого сира, сметани свіжої». «Хіба з вами», – сказала Христя, беручись за чарку, «і я вип'ю». І Горпина потяглася до горілки. Сама з півчарки випила і других попотчувала. «Хай нашим ворогам така шибениця!» – скрикнула Христя, вихиливши чарку і вибризнувши останню краплю поверх голови. «О, наша панночко, наша голубочко!» – скрикнула Горпина і, прихилившись до неї, цмокнула у плече. «Мов ви між нами родилися, так знаєте наші звичаї, поговірки». «Та се не стид ще по чарці випити», – сказав Кравченко. «Випити, випити», – скрикнув Федір і почав знову потчувати. Після третьої усі зразу загомоніли весело та гучно, так, мов бджоли в вулику перед роєм. Недавньої сварки й признаку не було. Федір розказував усякі приповістки за дяків, за попа, Горпина утішалася перед Христою своїми дітьми, котрі на полу натовптували пирогами. Кравченко розповідав про всякі плутні, хто кого обдурив, хто нажився, і завжди вихвалював мистецького плутягу. Одна Оришка з посоловілими очима, мов та сова, мовчки позирала на всіх. Христя після 2 чарок тернівки розчервонілася, мов макова квітка виглядала з-за столу, а очі її так і плясали. Вона ще ніколи не почувала, щоб їй було так гарно, так любо. Все те давнє, що вона кинула у селі, тепер вернулося до неї. І так встало, пестливо, правдиве і рідне. Воно робило її на хвилинку щасливою. Оце б їй так було, і вона утішалася б своїми дітьми, як утішається Горпина, і вона б турбувалася коло господарства, як і ся турбуються. А тепер... «Доброго здоров'я всім! З неділенькою святою!» – почувся біля порога жіночий голос. Зирк, чорна Ївга ускочила в хату. Не вспіли їй отказати на привіт, як вона, позирнувши по хаті, спитала: «Що, старого у вас не було?» «Був», – сказала Горпина. «Та куди пішов? За тобою», – гукнула Оришка. «Ох, мені лишенько, ми, значить, розминулися. Побіжу ж за ним». І, повернувшись, мерщій вискочила в сіни. Неждане її вже ненавідування на якийсь час перервало веселу бесіду. «Ти бач, яка жалібниця знайшлася», – гарикнула баба і сплюнула. «Отак тільки кого чужого забачить, зараз і біжить дознатися, що робили», – жалілася Горпина. «Вона нас, спасибі, її не забуває», – сміється Федір. «Погань», – гаркнула баба. «Та хай не руште. Краще вип'ємо, беручись за пляшку», – каже Федір. «А ти, Горпино, давай нам борщу, каші. Всякого давай, що напорала». До борщу ще по одній випили і знову розвеселилися. Гомін та регіт не стихає ні на хвилину. Оришка, вихиливши вже 2:30, зовсім знемогла. Очі її заплющуються, голова так і хитається з боку на бік. Бере ложку і держалом у борщ умочає. Всі регочуться, і Оришка сама з себе сміється. «Випила, випила», – нетвердо вимовляє. «А все своїм ворогам не піддамся, не піддамся. Ось тут вони у мене сидять», – показує стулену руку. «Я не Горпина, що всім мовчить, і не Федір, що їх оббігає. Я знаю їх і думку». «Які ж у вас вороги, бабусю?» – питає Горпина. «До чорта у мене ворогів. Усі в мене вороги. І чоловік ворог. Хіба я за його залюбки йшла? Хай умиється. Не таким стидким моє личко цілувати». І стара усіма своїми зморшками усміхнулася. Усі засміялися, а Кравченко найдужче всіх. «А ти в мене не регочи», – повернулася до його баба. «Ти у мене в жмені, як жабу, так і розчавлю. І ти не регочи, Федоре. Я знаю, що ти крізь сльози регочеш. І ти, Горпино». «А ти?» – повернулася вона до Христі. «Твоє ще тільки заснувалося. Ти смійся, смійся, а я все знаю».
І стара, переставши усміхатися, підвелася і почала пророкувати. «Тебе горе жде, тяжке горе тебе жде. Я знаю, я все знаю». «Що ж ви знаєте?» Дивлячись зляканими очима на страшну бабу, спитала Христя. «Те знаю», – почала Оришка знову пророче, – «що спати хочу». І, усміхнувшись, посунулась за столу. Не дякуючи, не помолившись, вона додибала до полу і уклалася аж поза дітьми спати. Знемогла старенька, випила лишню, зітхнувши, сказала Горпина і кинулась тітці помостити. Обід скінчився. Кравченко і Федір пішли на двір походити, сучка посмоктати, а Горпина і Христя зостались у хаті. Поти Горпина посуд мила, Христя думала над сьогоднішнім бабиним пророкуванням. Її вид страшний, її голос гучний – все це немало уразило Христю. До того і саме пророкування. Твоє ще тільки заснувалося. Що воно значить? Та вп'ять тебе горе жде, тяжке тебе горе жде. По чим вона знає, що мене жде? А каже, мов, певно, знає. І Христя почала перебирати своє життя. Що воно? Ціла черідка утрат та горя, ціла вервичка випадків, котрі піднімали її угору на те, щоб опустити строч головою. І хіба тепер не те саме? І тепер вона не холодна, не голодна, і сита, і вкрита. А що буде завтра? Треба колісникові тільки слово сказати, і вона опиниться на вулиці. Спершу не зучена до розкоші, вона знову стала б до діла помаленьку, і то б хліб їла, а тепер вся сила її в красі. Не будь уроди, і зразу вона ніщо. Доки їй же так скитатися, доки сидіти сьогодні вище свого пір'я, а завтра летіти на саме дно глибокого яру, де тільки грязюка та смердота. Їй так хотілося покою та рівного життя, хоч такого от, як Горпина живе. Бувають і в неї гіркі часи, тяжкі хвилини, от і сьогодні. Прийшов свекор, збив бучу, уколов не раз її так боляче. А проте їй ніхто не лишить того, що вона має. Вона знає сім'ю свою, свого Федора, і люди знають, що вона Федорова жінка, а я? Сьогодні панянка, а завтра? Може б, ніхто не став і балакати з нею, якби дознався, хто вона. Сум та туга дужче й дужче давили її серце, їй хотілося перед ким-небудь висповідатись, вимовити своє лихо. «Горпино», – почала вона сумно, – «а що скажете? Може, й спочили б?» – спитала учасливо Горпина. «Ні, я тобі, Горпино, щось сказати хочу. Таке сказати, таке. Може, ти, як почуєш, то мене із хати виженеш?» «Оце як ви страшно почали», – сказала Горпина. «Завіщо б я вас з хати виганяла?» «А може, й буде за що. Ти не знаєш, я тільки одного у тебе попрошу. Не скажеш тільки того, що я тобі скажу». «Кому б же я казала?» «Як кому? Може, у тебе хто жінок подруга є?» «Чоловікові». «Нема у мене нікого ближчого, як ото діти», – указала Горпина на дітвору, дивлячись якось чудно на понуру Христю. «А побожися, що не скажеш». «Та що се ви, Господь з вами, хіба чию душу загубили, так я й сама не повірю». «Не чию-небудь, Горпино, а свою загубила». «Ти знала коли-небудь Христю Притиківну?» «А як же? Ми з нею дівували, товаришували. Де ж вона тепер, не знаєш?» «А ви хіба її знали?» – спитала Горпина. «Знала, і мені хотілося б знати, де вона тепер». «Де? Господь її знає. Була колись дівка гарна, із себе красива, та, видно, лихо з'їло її, що не вертається. Батько її змерз, мати умерла. Там щось і мій свекор не без гріха. Давня то річ, забулося. Знаю тільки, що Федір, мій чоловік, замолоду кохав її, а батькові не хотілося. От він і почав гнати на їх. Поти гнав, поки
з села вижив. Перейшла Христя в місто служити. Потім чутка ходила, що Христя задавила хазяйку. Волочили її, і знову вона була в селі, ховала матір, а потім, як пішла, то вже й ніхто ніколи її не бачив. Федір раз був у місті та, вернувшись, розказував, що буцім вона з паничем зналася, а пані помітила та й вигнала з двору. А худоби ніякої після батька матері їй не зосталося. Худоба? Яка ж худоба? Знаю, що був город і наділ був. Видно, Христя припоручила все те здорові. Та коло їх здір жив, здір і володів ними. Люди кажуть, що буцім він з того й розжився. Тепер багатий став. Коли їхали тією стороною, то бачили його будинок, дранню критий, забором обнесений, пан паном. Він у нас у церкві титарем. Своє старе дворище продав, на нове прийшов, а от уже не знаю. Притчина чи продав, чи так попустив, тепер там жит шинкує. Христя слухала, нахилившись. Отак, сказала вона, у Христиній хаті жит шинкує, а в душі християни. Як саме? А ви ж коли і де знали Христю? Спитала Горпина. Де? Сказала та і підвела свою голову. Хіба ти мене, Горпино, не пізнаєш? Хіба я так перемінилася? Я ж і є Христя. Та сама Христя, що колись жила між вами. Бач тепер, яка я стала. Ви Христя? Забелькотала Горпина, дивлячись на Христю. Мертвого виходця з того світу, здається, не так злякалася б Горпина, як тепер злякалася Христі. У ту саму мить проснулася Оришка. «А що, вже пізно? Не пора б їхати?» – спитала. Пора, – заговорила перша Христя. А тут Кравченко і Федір на двері. «Василю, пора їхати», – повернулася до його Христя. «Я сам за тим ішов. Їхати то їхати. Зараз коня прилаштую». І він пішов з хати. Через півгодини вони поїхали. Намучилася Христя ті півгодини. Вона все сиділа в хаті і стерегла, щоб часом Горпина не завела з бабою річ за неї. Горпина собі як у воду опущена. Коли вже сіла на віз і виїхала з двору, Христя вільніше здихнула. Розділ 8. Тепер я вас іншим шляхом провезу, щоб ви бачили всю Мар'янівку, щоб ви знали, яка вона є, сказав Кравченко, як вони усілися, і повернув свого невіру до церкви. Вони проїхали тим шляхом, що вів з міста через Мар'янівку. Знайомий той шлях Христі, добре знайомий. По йому бігали її малі ноги. Вона і приміряла ж його ще дівкою, швендяючи з села у місто, з міста додому. По сьому шляху її Кирило у найми одводив, по йому напасть котилася слідом за нею. Отут вона з селом колись прощалася, а там материну домовину стріла. Доїхали таки її добрі люди, добило те лихо, якого вона сама не сподівалася, понесло у рідне гніздо. Все то нерадісні спомини, невеселі думки. За майданом повинна була бути її хата. Де вона? Тепер тут ціла вулиця, а колись вона кінчала село. Ото Карпів двір, Карпа Здора, він. Біля його її хата. Невже та довга будівля, над котрою висить на хмизині пляшка, її колись оселя? Місце те, та хата незнайома. Доступ до неї не через хвіртку, а прямо з вулиці. Там, де колись у неї був квітник, рожа високо піднімалася угору, барвінок слався по землі, тепер голе бите місце, і замість вікон двері у хату. Рудий жид стоїть на порозі і прикро позирає на їх невіру, що так прудко котить шляхом. Що то він зориться на коня-скакуна? Чи дивується, чому сі прочани не звертають до його шинку? Христю ще більша туга пройняла, коли вона уздріла своє дворище. Їй пригадалася недавня розмова з Горпиною. У її хаті жид шинкар, а в душі християни. Хіба не правда, свята правда? Он куди воно ділося, он до чого привела її сліпа доля. І це після того, що вона перетерпіла, що їй прийшлось пережити.
Он для чого її родили, годували, кохали. Життя стало перед нею своїм гострим ребром, по йому високі гори та глибокі яри. Тільки що збереться вона на самий шпиль, як уже знову летить сторч головою. Де ж її пристановище? Де той спочинок, під котрий склоне вона свою задурену голову? Там, у землі, де батько-мати, де всі уже не 100 літ лежать та тліють. І для сього жити, для сього мучитись, терпіти. Ох, життя, життя! Зітхнувши, прошептала вона і склонила свою молоду голову на високе лоно. Так клониться розцвівша квітка додолу, так гнеться її тонке стебло. Всю дорогу Христя була смутна та невесела, наче в воду опущена. Нікому слова не проронила, ні до кого не обізвалася. Як склонила голову, коли виїхали з Мар'янівки, та й до самого куту не розгиналася. Ні широке поле, прикрите промінням западаючого сонця, ні дрімучий ліс коло куту, ні самий кут хороший, як картина, не підвели її голови важкої, не зняли на себе її похмурого погляду. Коли на серці лежить важкий камінь, коли в душі темнота і тільки одна думка, як сичі заводять свої страшні заводи, то і краса світова не збуде веселої споминки, не звеселить затуманених очей. Їй ще тяжче стало дома, ще безодрадніше, коли вона глянула на свою клітку, у яку заперли її, обкувавши золотом, нарядивши в дорогі убори. А тут ще й Оришка підогріває. То забіжить з одного боку, прикро погляне, то з другого. Допитується, чи сподобалось у Мар'янівці. А як же сподобалось, отказувала Христя, щоб хоч чим-небудь одмогтися від Оришки. Та така й та, щоб від неї одмогтися. Що тепер у ній гарного? Побачили б ви її літ 30 назад, коли ще панщина була, пан сам жив на селі, що за весело була у панському дворі, хліб свій, горілочка своя, музика своя. Їж, пий, хоч розпережися, а гуляй, скільки твоєї мочі. І людей тоді менше було, і люди кращі. Усе в купці одне одного держалися. А пішло що накриво, коли хто почне одлучатися, пан зараз же насторожі. І все винувате не проситься, не молиться. І Оришка весело повідала Христі, кого і коли на стайні били, кого у дибки садили, кого в москалі завдали. Як одній жінці за крадіжку молока присудили цілий вік носити на шиї невеличкий глечичок, який нарошне заказали гончареві зробити. Як матір Чорної Євги, коли дізналася, що вона непутня виходила заміж, сам пан і дізнався, присудили обстригти, обмазати дьогтем і обтикати пір'ям, і так водити голу по селу. Люди казали, від того у неї така чорна й дочка уродилася. То були страшні споминки і гіркі перекази. Христя аж жахалася від їх, а Оришки байдуже. Її очі горіли, старе лице займалося радістю, їй, видно, весело було згадувати свої молоді літа, ті давні випадки, від котрих Христина кров холола в жилах. Отак то колись було, і добре було. Старший між людьми був, котрий здержував їх. А тепер усе те розлізлося, все розпливлося, як стара одежина. То й туди, та туди не знайдеш, де рукав був, де поле, де спина. Все пішло врозтіч, все стало одне проти другого, як ворот кремневий. Кожний так і стреже другого, якби насісти, обаранити, одняти. Не розберешся у такій сутанині, хто свій, хто чужий, всі чужі, кожен сам собі. Так повідала Оришка своїм глухим голосом, сидячи з Христею у світлиці перед самоваром і потягуючи солодкий чай. Христя сиділа, зігнувшись над своїм стаканом, слухала ті сумні приповістки, і перед її очима розстилалося ще непривітніше, ще гірше життя. З давнього-давно і до сього часу воно розверталося перед нею своєю страшною стороною горя та утрат тисячів, сотнів тисяч тих, кого сліпа доля обдарила своїм щастям. Яка ж вона,
Колись то були одні пани, а тепер багачі. Дуки, що нагарбали грошей всякими правдами і неправдами, з того ж таки безталанного люду, який робив колись на пана. «Що ти тут мелеш своїм дурним язиком?» – обізвався Кирило, увіходячи до їх у хату. «А твоє яке діло? Сам дурний. То й усіх робиш дурними», – гарикнула на нього Оришка. «Де ж пак розпещикувалася? Що за панство краще було? Слухав у кухні, та й обридло мені слухати. Піду, думаю, хоч спиню трохи». «Звісно, за панство було краще. Звісно, за його було. Ти жив собі десь за двором, блукав там по полях. Що ти бачив? А пожив би ти у дворі, побачив, що там було. Де тепер є так, як тоді було? Що тепер водять з глечиками жінок по селу за те, що, може, як для своєї дитини узяла кухлятко молока?» – спитався спокійно Кирило. Оришка так і приснула. «Так і слід було, не крадь чужого. Тепер не водять, зате ж і крадіжка всеосвітня. Хто тепер не краде? І мала дитина, і та норовить стибрити, що легко лежить. А вимазують вашого брата дьогтям, як Чорноївгі матір мазали», – усміхнувся Кирило. «Зате ж і повій тих наплодилося», – гаркнула знову Оришка. Христю наче що ножем ударило в саме серце. Вона аж кинулась. Повій, аж свистіла їй у вуха та назва. Це і вона повія, так, повіє, віється по світу без притулку, пристановища від одного до другого. «А тоді їх хіба мало було?» – питає покійно Кирило. «Тоді хіба так було? Не вспіє на ноги піднестися, материне молоко коло губів не обсохне, а вона вже з москалями водиться. Тепер хоч сама водиться, а тоді на вервичці водили. Водили, та не було того, що тепер. Під тином здихають, по жидах, мов червиві собаки шляються. Та ти краще скажи, то ваша така пелька прожорлива, утроба навісна? Здержки на вас нема, он що. Тоді вас силою водили, та й привчили бігати так, що тепер ви й самі, як піняві, мчитесь. Та тоді хоч плакали, а тепер регочетесь. Брешеш, стидкий, брешеш, бридкий, вонючий, смердючий, тфу. Путтям слова сказати не вмієш. Стрибнувши, скрикнула Оришка і кинулась з хати. Хоч би панночки пострамився, на ходу додала і окрилася в темноті сіней. «От тобі й на», – розвів руками Кирило. «Вибачте мене, панночко, сама на таке навела, та ще й мене страмить. Отак, як бачите, дурна, зовсім дурна баба. Їй одній, може, й добре було за панства, так вона думає і всім так. Тепер, правда, трудно, дуже трудно жити. Так теж, хоч знаєш, що ніхто не стоїть за твоєю душею, ніхто тебе ні арапійком не вчисте, ні на стайню не поведе. Бува, правда, й холодно, й голодно, зате вільно. Вільно тобі, як хочеш жити. Боїся Бога, по правді живи, а не боїшся, ну тоді, як знаєш. А хіба баба Оришка неправду сказала? Що тоді ви знали одного пана і його береглися, а тепер кожного стережись, обізвалася Христя. Та бачте, і тут є трохи не так. Боялися пана, правда, боялися, та й свого таки брата стереглись, щоб не підкусив, бува, перед паном. І тепер стережись. Тоді тільки шкури стерегли, а тепер кишені. Он у чим усе діло. Знову перед Христою відкрився інший світ, інший погляд на життя, не такий гіркий та непривітний, як лила баба Оришка. Досі їй нічого такого в голову ніколи не западало. Тепер вона почувала, як з хвилини на хвилину старішала на цілі десятки літ. Їй стало якось ясніше на душі, веселіше на серці. Вона наче росла, піднімалася, виростала цілою головою вище всього миру і озирала людей своєї високості. «Може, і ви, Кирило, вип'єте стакан чаю?» – ласкаво запитала вона його, бажаючи побалакати з таким утішним чоловіком. Їй пригадався той час, коли її Кирило одводив у місто на службу. Як він і тоді її утішав, яким він добрим здався.
«Коли ваша ласка, панночко, то можна стаканчик випити», – отказав Кирило. «Сідайте ж, я зараз». І Христя метко налила Кирилові чаю і посунула до його. «Сердита моя стара, палка, як порох», – почав Кирило. «А все скажу, що дурна. Якби вона звідала те, що мені приходилось звідати, може б і порозумнішала, а то баба, та й годі. Примірно, каже, тепер гірше стало, чим колись давно було. Ну, гірше то й гірше. Та хоч сама ж ти, не роби людям гіркого. Нідже. Поїй гірко, а вона ще й сама гірчить». «Як сама? Кому ж вона яке лихо заподіяла?» – здивувалася Христя. «Хіба мало було? Та от і ви бачили недавнечко. Підбила ж пана ставок та городи Вовкові та Кравченкові віддати». Звісно, воно на перший погляд і добре. То землею дурно володіли, а то оренди 75 рублів дає. Тільки, по-моєму, воно не по-божому. Ні, не по-божому. Панові воно нічого, як стоїть, а слобожанам то потрібна річ, дуже потрібна річ. Хоч і 75 рублів не стоє. «А чого ж ті 75 рублів дали?» – спитала Христя. Щоб ті кровопії не дали. Вони знають, де раки зимують. Не на молодці, то на сироватці свої здобудуть. Їм треба громаду скрутити. От що їм треба. Без цього вони б не скрутили, бо в людей і водопій свій, і город є. А тепер скрутять. Та вже такі, як піймають у лапки, то хоч би з душею пустили». «Шкода людей, не по-божому, ні, не по-божому», – замовив Кирило, припадаючи до чаю. «Та я ще й другого боюся», – передихнувши, почав Кирило. «Чого?» – спитала Христя. «Коли чоловікові нічого теряти, то він на все рішиться». «На що ж, на що?» – запитала швидко Христя. «На все». «Як? І зарізати можуть?» «Та як різати? То, певно, і самому треба виставити. А от темної ночі півня пустити – то інша річ». «Як то півня?» – не догадалася Христя. «Так, позвозять, примірно, хлібу утік. Тільки що збираються молотити. А тут не знать, звідки й огонь узявся. І все дощенту згоріло». «Так вони підпалять?» – злякавшись, скрикнула Христя. «Я не кажу, що, певне, все вони зроблять. Тільки у других буває. Коли з ними не по-божому, то й вони не по-людському», – додав він, допиваючи чай. «Спасибі вам», – подякував Кирило, підводячись. «А може, ще стаканчик?» – попитала Христя. «Ні, дякую, пора спати, бо завтра рано вставати. На добраніч вам», – уклонившись, сказав Кирило і пішов з хати. Христя зосталась сама у хаті. Сама біля самовару, над стаканом чаю, котрий недопитий, холодний, стояв коло неї. Нащо його допивати, коли ні з ким допити? Одинока, своїми самотніми думками вона сиділа за столом. Від нагорілої свічки здіймався неясний світ. З дверей і розчинених вікон розливався морок по хаті, ходив легенький вітерок і хитав той світ і ту темноту, а разом Христині думки. А вони, наче голуби, розсипалися по сірій сутанині кутків і звідти світили то темними очима пригаданих людей, то обзивалися до неї своїми глухими голосами. Ще ніколи Христі так не було, як сьогодні. Випадки цілого дня і перекази вечора становили її в такі постанови, в яких вона досі ніколи не була або ніколи не звідувала. Життя, справжнє життя заглядало їй у вічі своїм суворим поглядом, будило такі думки, котрі ніколи не западали в її голову, здіймали такі питання, котрі вона досі ніколи не чула. Одинока на всім світі, одинока, тепер повинна розібратися серед своїх важких думок, повинна рішити, що вона серед цього бурливого моря, куди їй напрямити свій легкий човен по кипучих хвилях життя. Важкі то питання. І з могучим розумом людям часом не під силу,
а то їй, безталанній, наодинці. Ненароком сунеться їй безсилі руки столу на коліна, клониться і пада важка голова на високі груди. Бліда неміч укриває рожеве личко, закриваються ясні очі. А думки підхопили на свої легкі крила і мчать ген у різні сторони, то ткнуть її у прошлу бувальщину, освічуючи іншим світом, то вона була гірка та непривітна, а тепер здається ще непривітнішою, бо винуватить сама себе Христя у тих випадках, в яких вона не почувала себе винуватою. То зостановиться на теперішньому часі, і здається він їй такий обридлий, такий бездорадний, то знову понесеться у Будичину шукати місця для себе. Почувалося, немає місця такого, немає кутка нагрітого. Повіє, як вітер віється по полю, як птиця носиться по вітру, так вона по білому світу. Розумний чоловік Кирило, та не дурна й баба Оришка. Одним словом, наче тим ножем, очертила вона її безталанне, пробуване на сьому світі. Кирило каже, вона дурна? Ох, не дурна вона, а страшна. І говорить якось страшно, наче в душу залазе. І слово, каже, троючи, до самого живця тими словами проймає. Відьма вона, відьма, через те й пророкує, рішає Христя і сама струшується. Голова її клониться все нижче, сама вона згинається все дужче, наче хоче удвоє перегнутися, у клубочок скотитися, щоб не дивитися на хату, бо там, у глухих кутках засіли її живі думки, манять її глянути на себе, кривляться і кепкують з неї. Свічка зовсім нагоріла, довгий гніт, наче палець, виглядає з синьої горошини світу, і туманить і без того сумні померки хати. Це зразу щось тріснуло, світонуло, Христя кинулась, підвела голову. Криваве зарево пожежі здіймалося з-за гори, слободи і осіяло усю хату. Христя від нестямку кинулась до вікна. Серед чорної темноти, наче що роздимало страшенним міхом горно, палала хата унизу над самим ставом. По його сонній хвилі отбивалися, бігали огнені струмочки, з боків жовтіли своїми оселями хати. Щось десь залопотіло, неначе побігло. Собака страшенно завиває, ревнула скотина із жаху. Ось і нестямний гук людського лементу роздався над сонною слободою і завихорився разом з цілим оберемком огненних язиків та іскор, що шугонули у темне небо з горілої хати. Ось знявся чорний дим, заклуботав серед ясного багаття, по бік першого піднявся другий вогонь, наче з пекла дихнуло довгим огненним язиком, лизнув темну околицю неба. То вже щось друге зайнялося. Не видко, повітка чи хата, тільки щось друге. «О, людочки, рятуйте!» – почулося Христі, і в першу мить вона мала була кинутись у вікно на поміч та, схопившись, повернулася у двері. На бігу вона зачепила стул ногою. Дубовий, важкий, він наче зважніло грюкнувся додолу. Страшний стук пройшовся по всьому дому. Христя нестямно скрикнула і впала. Розхристана, розкуйдана, безочіпка Оришка перша ускочила у хату до неї. Наче кішка вона стрибнула через поріг і замерла від нестямку, повернувши своє хиже лице до вікна. Страшна вона. В неї скандзюбилися ноги, очі вивело злоба, і в її темних зрачках, мов на ножі, виблискувало червоне зарево пожежі. Христі здалося, що настав страшний суд, і сам Луципір виліз з пекла і став коло неї. Вона, припавши ниць до долівки, сама не пам'ятала, як страшенно на увесь дім лементувала.
«Що там таке?» – почувся неспокійний голос Кирила, і він убіг у хату. «Тій, лишечко!» – тільки вимовив він і зразу кинувся до Христі. «Панночко, панночко, оханіться, Господь з вами! То на слободі горить, від нас далеко, не бійтеся!» Людське тихеє слово, слово утіхи, покоєм війнуло на неї. Це ще не страшний суд, коли такий ласкавий голос роздається біля неї, подумала вона, і хоч не вставала з долу, уже затихла. «Устаньте, Господь з вами!» «Ну, те я вас підведу», – сказав Кирило, беручи її під руки. За поміччю його Христя встала. Він мерщій постановив стула, і вона, як валюк глини, повалилася на його. Вона сиділа якраз лицем до пожежі. Поберед неї у страшній нестямі закостеніла Оришка. Ззаду, держачись за стула, стояв Кирило. Він стеріг її, щоб вона знову не впала. А пожежа все розгорялася та розгорялася. По сторонах тих двох високих куб огнів здіймалися нижчі, зливалися і страшенно іскрили. Та тепер уже не так було страшно. Чутно, що прокинулися люди. З безнадійним криком і лементом чулися голоси помочі й рятунку. «Води, води, мерщій води! Де відра? Давай сюди відра! Лий, ламай, тини, налягай, налягай!» І тріск, і ляск, шкварчання води – все те злилося докупи. «А як по моїм примітам, то се Кравченко горить», – сказав за спини у Христі Кирило. Оришка, неначе хижа птиця, повернулася до його і зразу кинулася з хати. «Куди?» – гукнув Кирило, ухопивши ззаду за сорочку. «Ні з місця!» Оришка, застогнавши, ухопилась за лице руками. «Ох, він! Запалили, запалили!» – защепіла вона своїм глухим голосом. «Хто запалив?» «Кравченка запалено?» – боязко спиталася Христя. «Та не слухайте дурної. Ще хто його знає, від чого то пожежа, а вона вже плеще, запалили», – сказав Кирило. «Запалили, запалили», – не вгаває Оришка, бігаючи від настями по хаті. «Далебі, запалили. Не я буду, коли не запалили. Де тому огню узятися? Юдами запалено». «Та перестань, чортова сорока», – скрикнув Кирило на неї. Мов той дурень товче воду одне своє. «Запалили, запалили». Кирило такий, що побіг би й на слободу порятувати, так дворище ні на кого покинути. Дві одуріли від ляку баби були небезпечними сторожами. Так що і коло їх, наче біля малих дітей, приходилось ходити, доглядати. Кирило то вговорював Христю, то гукав на Оришку, поки вогонь, не зробивши свого діла, почав помалу стихати. Його несита жага та ненажерливість, ковтнувши своє, притомилися, довгі язики уже не здіймалися вгору, не лизали чорного неба, а купою багаття трусилися на самій землі. Лє тепер гомін людський, їх крик і гук росли, ширились. Здається, вони зраділи, що здолали ненаситного звіра, і зразу всі загомоніли у 100 язиків, загукали у 100 ротів. То був неясний гомін і гук, але він давав ознаку, що вже минулася та лиха година, що його зніма, що настав інший час, час запомоги та клопоту про минуле. «Утихло, слава Богу», – зітхнувши, сказав Кирило і пішов з хати. За ним слідом почовгали Христя і Оришка. Усі троє вони зійшли на гору і стали. Унизу над ставом по землі купою золи й огню розкинулась чимала пожежа. Сині зайчики бігали по ній, із краю в край підскакуючи з нічев'я угору. По ліву руч ставок миготів своїм чорним плесом, на його холодній та тихій хвилі, у його безодній прозорості, наче у дзеркалі, відбивався червоний вогонь. Здавалося, горіло і зверху землі, і зі споду.
Кругом ставка, по березі і геть поза пожежею начіплялося люду-люду, баби, жінки, діти чорною стіною стояли й дивилися, як за поміччю чоловіків боролися дві страшні сили – вогонь з водою. А поверх усього у темному мороці ночі під чорним небом віялось, жевріло зарево, досвідчувало робітникам своїм червоним світом, даючи ознаку далеким людям про чиєсь тяжке нещастя. Аж ген за північ, коли пожежа стихла і зарево згасло, змогла тільки трохи заспокоїтися Христя і лягла спати. Їй не спалося. Пригадувалися пророчі бабині слова до Кравченка ще й в Мар'янівці. «Ти не регочі, бо ти в моїх руках». І Кирилове слово справдилося. Кравченкове добро перше пішло до гори куревом. Оришка каже: запалено. Хто ж запалив? Кому більш запалити, як не своїм? То, певно, на йому мстилися за ставок та городи. За що ж на йому? Чим він винуватий? Хіба він ним володіє, розпоряджається? Чи не пересторога тим, хто володіє? Страшна пересторога. А яка ще буде кара? І крізь сонне забуття Христина думка забігала вперед, малює картину другої пожежі панського дворища. Христя прокидається і, перехрестившись, знову лягає. Сон колише її, а перед очима вогонь. Палає палац від гори й донизу, куріє садок, укритий жовтим димом. Репетує Кирило, просячи допомоги, а внизу люди гомонять, чується їх регіт великий. То вони регочуть з чужого нещастя. Знову прокинулась Христя, блідий світ носився над сонною землею, край синього неба зашарівся, як сором'язлива дівчина від вільного поробочого слова, і пташача пісня глухо бубонить у шибки зачинених вікон, доноситься до неї тихим та утішним щебетанням. Тиху й радість почула Христя у своєму серці. Як ясна іскорка серед темноти, зажевріла вона на самому дні її зляканої душі, і, забиваючи гіркі спомини про вчорашнє, Христя мерщій скочила з ліжка і стрибнула до вікна, щоб дихнути пахучим ранковим повітрям. То була даремна надія. Не свіже повітря її привітало, а з Гарію, чадом. Вчорашнє страшидло встало перед нею, уразююче та люте. Жовтий дим, змішаний з раннім туманом, будив гірку спомину. Разом стихла та тиха радість, що зачиналася у серці. Сумні думки обізвалися замість неї, і з ними прокинулась жіноча цікавість. «Тепер, коли видно, я хочу подивитися, що там було», – сказала вона сама собі і напрямилася в кухню, бо звідти доносився до неї гомін. Кирило й Оришка вже вставали. Оришка мешталась по кухні, Кирило стояв в кутку перед образами і вголос молився. То його глухе бубоніння доходило до Христі в світлицю. Христя, щоб не перебити часом Кирилові молитви, поткнувшись на поріг, повернула знову в світлицю, не сказавши нікому ні слова. «Ой, і ви, панночко, встали», – обізвалася, наганяючи її Оришка. «Рано, пізно лягли, рано встали. Вам чого треба?» «Та я хотіла вмитись, бабусю». «Умитися можна, чому не вмитися?» І Оришка заметушилась коло мисок та кухлів. «Чого се ви так рано знялися сьогодні?» – спитала Оришка, даючи вмиватися. «Тепер тільки б спати та спати. На дворі такий сморід від учорашньої пожежі, що гуляти годі». «Я хочу піти подивитися на те нещастя», – зітхнувши, сказала Христя. «Подивитися? Гаразд, і я піду. Може, чим заспокоїмо Кравченка. У бідного все погоріло, і кінь, кажуть, згорів. Той кінь, що ми їздили в Мар'янівку, невіра. Добрий кінь. І біжить добре, та й згорів. Все погоріло. На силу самі вихопилися з душами», – торохтіла Оришка. Не забарилася Христя вмитися, вдягтися
І ще сонце тільки що послало назустріч сонній землі 2-3 променісті стяги, як вона з Оришкою спустилася з гори, повертали дорогою на Слободу. Тільки що вони обігнули гору, як перед ними блиснула темна хвиля мутного ставка, а коло неї здоровенними купами чорніла вчорашня пожежа. Декілька чоловіків снувало по її коло неї. Одні розривали чорну золу, під котрою ще жеврів вогонь, другі носили ставка воду і заливали. Всі були чорні у сажі. Христя й Оришка з ляком в душі наближалися до самого місця. Не на радість вони йшли, нерадісна картина розверталася перед їх очима. Чимале дворище, що вчора застроєно, по-господарськи впорядковане, тепер все покрите попелом курілося. Замість хати на кучугурі золи та угілля чорною марою стояло печище, де були повітки, комори, все те чорне, купа на купі, груда на груді. Посеред двору, неначе головешка, лежало обгоріле туловище якоїсь скотини. Обсмалене без ніг, здіймалося воно копицею угору, своїм одлутлим животом з порепаною шкурою. «Що то?» – спитала Христя у ближнього чоловіка. «То корова згоріла. Добра була корова, не проста, німецька. Молока з відро давала». «І що то за молоко? Добра корова!» Зітхнувши, додав він, і, забачивши, що з-під однієї купи вихопився вогонь, мерщій помчався з відром до його. «Та так нічого й не вихопили?» – знову спитала Христя другого чоловіка. «Нічого, все, що було, тут і ляснуло», – махнувши рукою, сказав він. «Багато добра пропало», – додав другий. «Удруге не зберешся настільки». «Від чого ж воно?» «А Бог його знає». «Тепер решт Кравченкові, решт», – спокійно вимовив третій, і всі разом кинулись знову до роботи. З цієї розмови із другими, з ким тільки Христя не заговорювала, вона запримітила, що ніхто не жалів Кравченка. Говорили про силу добра, що тут запропастилася, шкодували навіть за коровою, конем, а про Кравченка хоч би хто вимовив одне жалісливе слово. Хоч би хто, помилившись, сказав його. «Де ж сам хазяїн?» – нарешті спитала Христя. «А Бог його знає, був тут, видно, пішов кудись. Та он він блукає», – указав молодий парубок на сіру чоловічу постать, що мов тінь та колихалася вулицею, простуючи до пожежі. То був справді Кравченко, без шапки, без свитки, босий, в одній сорочці, і та розхристана йшов він, похнюпившись. Руки, мов батоги, тіліпались обік його, голова закустрана, лице чорне у сажі, а очі сторч стоять, як у навіженого. Страшно було глянути на його, а глянувши, не можна вгадати, що то був Кравченко, веселий, балакучий Кравченко. Мовчки він простував, невірно ступаючи, люди давали дорогу, коли з ним стрівалися, боязкано його позираючи. Він, не дивлячись, ішов усе вперед та вперед. Здається, його щось манило до того, тягло, як тягне і мане божевільного. Ось він уже ближче підходить до пожежі, все наближається до неї. Ось незабаром, здається, ускоче в купу попелу. Ні, він став як укопаний, підняв свою голову, божевільним поглядом окинув погоріле дворище і, затіпавшись, упав на коліна, тяжко застогнавши. Так стогне звір, забачивши убитого свого товариша, або виє вовчиця, уздрівши розметену дитину. У Христі волосся подралося вгору від того страшного заводу. Оришка, перестрибуючи через купи золи та головешок, підскочила до його і опустила руку на плече. «Василю», – тихо обізвалася вона, любо заглядаючи йому у вічі, – «не журись». Кравченко глянув на неї і зареготався. Страшно, божевільне зареготався. «Не журись?» – спитав він її, регочучись. «Глянь, глянь на оте!» – ухопивши за руку, скрикнув він, указуючи другою на пожежу. І потім, кинувши Оришку, зняв кулаки угору, не видно до кого скрикнув. «Це все ви!
Ви мені наробили!» кинувся знову у вулицю. Люди не звернули на те ніякої уваги. Вони знали своє, розгрібали купи та заливали вогонь. Христя тільки почула, коли пішов Кравченко, хтось обізвався. «Бач, як відьма утішає Луципіра. Ворон ворону ока не виклює». Дехто важко зітхнув. Христя мерщій, кликнувши бабу, пішла додому. Важка туга лежала на її серці. На її щастя, тільки що вступили у двір, як приїхав колісник. Христя, наче рідному батькові, йому зраділа. Почалися перекази, питання. Кирило розказував про пожежу, Оришка додавала. Та його паночку свої підпалили. Колісник мовчки слухав і не сказав ні слова ні Кирилові, ні Оришці. Він кликнув Христю в кімнату і зачинився там з нею. «Що ти, злякалась, дурочко?» – спитав він її, весело зазираючи у її похмурі очі. «Я тебе, тату, хочу прохати», – почала вона, запинаючись на словах. «Об чим? Про що? Отдам я ті гроші, що ти дав мені назад. Хай усе буде по-давньому». «Як по-давньому?» «Так, хай слобожани володіють ставком і городами». «Не кажи мені сього, не кажи, коли не хочеш сердити», – суворо отказав він. «Не буде поїх, я не хочу, щоб було поїх. Я не хочу паліям привід давати. Я їх знищу, тюрми ними начиню. Вони не бачили ще мене сердитого», – гукав колісник і, кликнувши Кирила, велів йому передати Кравченкові, щоб не журився, що він дав йому дерево з лісу на нову будівлю, а поки що хай, коли хоче, переходить жити у двір до його. «Тепер літо де-небудь перебуде», – додав колісник і, позіхнувши, вислав Кирила і Христю і зараз ліг спати. Розділ 9. Сумним та непривітним став Христі веселий кут після того часу. Здається, у йому ніщо не перемінилось. Людське нещастя, знявшись огненним вихором, знесло одно тільки Кравченкове дворище на Слободі. Та й то поміччю колісниковою він уже місце розчистив, повітку нап'яв, сохи на хату вкопує. А в панському дворі як було, так і зосталося. Він, як та квітка, знявши високо свою голову, стоїть на горі, красується на всю околицю. У ногах у його слобода розтягнулася, поза ним ліс буяє, і сонце встає, світить і лягає, як і вставало, світило і лягало. Гореве повітря чисте, прозоре, пахуче, все те, як і спершу було, зосталося, тільки не таким воно здається Христі. Дворище, чисте й красне, здається їй хижим та лютим, наче шуліпка знеслася угору і звідти стереже свою здобич. Сонце таким іскристим, пекучим, мов воно тим тільки досадити хоче. Прозоре повітря отдає горілим садок і ліс німими свідками людського лиха, котрі глухо шумлять, таємно похитуючи своїми кучерявими головами. Щебетливі пташки і ті їй надокучили. З німою тугою стріває вона ясний ранок, з тугою ховається від прикрого, орищеного погляду. Цілий довгий день з тугою проводить сонце до спокою і з тугою лягає спати. Нічна темнота криє її самотні сльози, з котрими вона удень боїться показатися перед людьми. Люди, звичаї їх, своє життя навіть спротивило їй. Все те таке обридне та непривітне, все те не має ніякої радості у її серці, ніякої втіхи. Навпаки, все те буде якийсь таємний страх, котрого вона ніяк не позбуде, з котрим нігде не сховається. І хоч би одна душа, перед котрою вона розкрила своє серце, котра злила хоч одну сльозину на її болючу виразку. Якби та сльоза здалась їй і теплою, і цілющою, ні, немає. Одинока, як билина в полі, як сиротливе стебло, одно одним степу серед снігу, так і вона серед людей. Частіше й частіше стала вона повертатися до свого пройшлого, до свого життя ще у селі, ще до служби в городі, яке воно було, здається, їй тепер привітне та утішне.
Ті невеличкі невзгоди, той холод і голод, ті недостачі тяжкі не клопотали й трохи її голови. Як квітка у садочку розцвітала вона під любим поглядом старої неньки. І світ, і люди здавалися такими гарними. На думці одні веселощі. Ох, коли б можна все те назад повернути. Коли б можна цілу вервочку незгод, страждання одним махом руки вирвати з її життя, з якою похотою вона рвонула. Ніт, не такий писар писав, не таким огненним пером уписав він те на її серці, щоб його можна було вирвати. І тепер до віку прийдеться носити з тим лихом, до суду не скидати тяжкої ваги його своєї шиї, віятись. Повія, повія, більше нічого. Та назва, те слово, як холодним вітром, обдавало її всю. Морозом кувало із серце й розум, вона вся каменіла від його, а все носилася з ним, як з чимсь разом і дорогим, і гірким. Ніяк його не забуде. Всюди воно перед нею і з нею, мов почуття якогось лиха, мов ознака кари, котру наложила на неї гірка доля. Хоч би утекти відсюди куди-небудь, хоч світ за очі, аби утекти. Може, там, між іншими людьми, вона оханеться, спочине. Може, їх стосунки не будуть становитись так гостро і боляче між нею і ними, як тут воно стоїть. Хоч би літо скоріше минало, наставала осінь, вона б поїхала в губернію і вже тоді ніколи б не верталась сюди. Ніяким калачем ніхто її не замане. А час іде, як безногий чоловік плазає, тихо, помалу. Один день за вік здається, а до осені ще скільки-то тих днів зосталося, довгих-придовгих, гарячих та пекучих. Ще й косовиця не наступила, а там жнива, та ще цілий вік. Зоскніти можна за той довгий час. І Христя справді скніла. Веселе молоде личко поблідло, на білому, як мармур, чолі пройшла непримітна смужка і вподовж його переписала. В чорних огненних очах потухли іскорки гарячі, зосталася одна непрозора темнота. Під очима мішки сині, що наплакує Христя кожної ночі. «Що це з тобою сталося таке?» – допитується колісник, заглядаючи у її похмуре личко. «Сумно мені тут», – одказує упавшим голосом Христя. «Хоч би скоріше відсюди». «Куди?» «Куди? У город, на край світу, у пекло, тільки не тут». «Чудна. Жила в городі, тобі було сумно, бажала в село. Стала у селі, тебе знову у город тягне. Чудна ти, нігде місця не нагрієш». «Не нагрію з того часу, як прохолодила його добрі люди», – вимовила Христя і заплакала. «От ти сльози! Ненавиджу я сі дурні сльози!» – скрикнув колісник і втік від неї. «Чого їй не достає?» – думав він, бродячи одинокий по садку. «Як сир у маслі купається, а ще й плаче. Напусти дурощі на себе і носиться з ними, як циган з писаною торбою». А Христя в світлиці собі дума: «Ніхто тебе не пойме, не хоче поняти одинока повія». З того разу вона дала собі слово одмовчуватися від колісника. Все рівно, кажи правду, не повірять. Скажуть, дурощі напустила, покажи сльози, ті сльози ще більше роздратують його. Краще одмовчуватись. І вона одмовчувалась. Чи питає він, чого сумно? Вона зверне або на голову, або на нездоров'я. Чи лащиться до неї, вона і те ласкання приймає без того запалу, з яким колись приймала, а так, наче дерев'яна або скаменіла. «Ти риба, зовсім риба, холодна, як риба», – скрикне він, горнучись до неї. А вона дивиться на його своїми чорними очима, начебто не до неї річ, мов вона не розуміє, що він плеще.
Хоч поцілуй мене, нестямно здавлюючи, шепче він. Вона приткнеться до його своїми устами, смокне холодним поцілунком, мов до заліза або до дерева приложиться, і знову сяде спокійна та тиха. «Старий я тобі, старий», – скаржиться він на її непривітність. «Молодшого б тобі треба. О, я знаю вашу жіночу натуру, вашу жагу ненаситну». Вона і ті докори мовчанням обійде. Хіба не все рівно тепер їй, чи будуть докори, чи ні? Коли в душі холод і морок, то й докори туди не доходять. Коли на серці тума непроглядна, то й вони її не зворушать. До того він своїми ласками їй остогид. Спершу, бувало, крився від Оришки та Кирила, а то й приїх. Вона проходить, а він не промине ущипнути або полоскотати. «Та бач, що воно за панночка», – підчула вона, якраз каже Оришка Кирилові. «Я думала, добре що, аж воно, тьфу!» «Не наше засіялось, не наше воно і буде», – понуро отказав Кирило. «Знаю, що не наше діло, та як воно дивиться збоку, коли він до неї з усім серцем, як у вічі не вскоче, а вона ще й свою мармузу набік одвертає. Я б її ні одного часу в дворі не держала. Якби ж свині роги». Оришка тільки очима світнула. «Ти спершу глянь на його, глянь і на неї», – помовчавши, сказав Кирило. «Ти думаєш, воно і їй, мадяно, того пригортати?» «Та за мою хліб, сіль така дяка?» – скрикнула Оришка. «Бачили очі, що купували», – отказав покійно Кирило і вийшов з хати, щоб не розводити бучі. Спершу Христя близько прийняла б ту розмову до серця. І, певно, Оришці не здобрувати б за своє плювання. А тепер бачили ви, як хто вдруге пугою по воді? Ляск роздасться, хвиля розійдеться, а через годину все уляжеться. І сліду ніякісінького, так і Христя. Коли сплюнула Оришка, у Христі уся кров хвилею прилинула до серця, вдарила у поблідле личко, вся вона так і затіпалась, та зразу й охолола. Хіба справді не така вона? Хіба справді не варт на неї плювати? Подумала, і тільки голова низько-низько схилилася, мов вона підставляла їй, кажучи: «Плюйте». Ти хоч би пішла, проходилася, то сидиш крячкою у хаті. Аж зажовкла, раз увечері сказав їй колісник, ходячи по світлиці і дивлячись на її похилу постать. Учора я ходив ген аж за ліс. Славно так. Попід лісом ідеш, недушно, пташки співають. Не будь проклятого народу, зовсім би було добре. А то і в своєму добрі не маєш через його покою. Ти тільки подумай, 20 голів скоту випустили в молодняк, а? Зовсім вичистили. А дубки піднялися такі рівні та важні по вищому росту. Став казати так, куди, і слухати не хотять. Ще один і вилаяв. Я не знаю, куди той лісничий дивиться. Треться там, коло хати серед лісу. Байдуже йому, що робиться по околицях. Викликав його. Що то питаю, а він тільки голову чуха. То, каже, слобожани. І розказує, чиї хлопці, кого воли. І от тепер треба до Мирового. Завтра поїду. Уже сидять вони мені в печінках з отим спашем. Уже людці, уже із сусіди, скаржився колісник, ходячи по хаті і покручуючи головою. А ти ще прохала, щоб їм городи вернути. Кому? Скотину? Звіра приручити можна, а їх? Ну, та вже побачимо, чий батько старший. Ви до мене добрі, та і я собі не ворог. Побачимо. Та то наші щоти, а ти все-таки не сиди, кажу в хаті. Он я завтра поїду, а ти візьми та й піди. Проходися, позирнеш над лісничим. Будь хазяйкою, ти ж у мене хазяєчка. Погана, правда, хазяйка. Зажовкла, замліла, і він, підійшовши до неї, здавив злегенька за носа. Правду ж, погана?
– допитувався він, падаючи коло неї. «Ну, не буду, тільки не плач», – додав він, запримітивши на її очах сльози. «От і походи, не вражай хоч ти мого серця, ти ж мені найближча, найдорожча. Всі ті клопоти не варт твого одного погляду, розвеселися ж. А то, як я тебе таку в губернію повезу, а? От життя, і чого я на 20 літ не молодший», – зітхнувши, сказав він і пішов у свою кімнату. А вона, зронивши сльози, ще довго сиділа, уставивши в землю свої очі. Потім устала, безнадійно махнула рукою, розділася і, дмухнувши на світло, лягла спати. На другий день, коли виїхав колісник, Христі стало ще сумніше. Їй здавалося, коли він поїде, то їй світ підніметься. Вона не бачитиме його докучливого ласкання, не чутиме старого пестливого голосу, хоч це не буде нагадувати їй про її гірку долю. А як поїхав, як скрилася з очей його повозка, як зосталася вона самотньою у хаті, несподівана і нестямна туга обгорнула її душу. Він учора казав: «Ти ж мені найближча, найдорожча». А сьогодні так клопотався, щоб їй не було без його сумно. Чи турбувався б він, коли б вона не була дорога для його? Чого ж її серце не приймало близького того клопотання? Хіба їй є хто ближче від його? Нікого ж нема. Поговорити ні з ким. Спершу баба Оришка частіше забігала погуторити, тепер і вона сторониться від неї, оббігає. Що ж вона, чума, пошесть, лиха, що всі її цураються, всі обходять? Ох, не сила ж моя далі так бути, таке переживати, беручись за голову, думала вона. І, згадавши про вчорашній наказ гуляти, схопила платок, нап'ялася і пішла, не сказавши нікому ні слова. День був ясний, гарячий, небо аж жовте від палу, сонце, як скажене, іскристе, пекуче, була рання обідня пора. У садку, куди повернула вона, було парко, темнолисті вишні, гілясті груші. Рожаїсті яблуні не змогли прикрити землі від ясного сонячного проміння. Непримітними іскорками пробивалося воно крізь листву, поміж сплетеним гіллям і опускалося на траву гарячим іскристим дощем. Мов вогнем пекли, парили вони чорною землею, і з-під зеленого руна трави уставала непримітна пара і розливалася у гарячому повітрі. Наче у піч ускочила Христя, так у садку було душно і мляво. В долині між садком і лісом стояв сірий туман. Там, певно, холодніше, подумала і попростувала. Чим нижче спускалась вона, тим було вогкіше і холодніше. Родюче дерево стрівалося то там, більше росли молоді лісові дички, далі нанизу, мов хто нарошне засіяв щіткою, піднімалися вгору білі осички. Юдине дерево, на йому Іуда повісився, пригадалося Христі, дивлячись на його круглі листочки, що і без вітру все знай трусилися, іначе перешіптувалися самі між собою. Поміж осичками земля густо укрита молодою та тонкою травою, мов хто зелений килим розіслав, порозкидавши по йому цілим оберемком кущі пахучих квіток, жовтої, мов зорі кульбаби, червоних трав'яночок. Поміж ними знімаються цівки гонких осичок, покриті зверху густою кроною, крізь неї спускаються на траву непримітними пасмами іскристі сонячні стяги і пронизують сизо-блакитно-прозоре повітря золотими нитками. Христя стала, замилувавшись на той живий килим живих квіток. Спершу їй захотілося лягти, покачатися на м'якій, мов шовку траві, під сизо-прозорою тінню. Потім вона перемінила бажання, почала зривати квітки і, спустивши платок на плечі, квітчала ними свою круглу головоньку.
До зблідлого личка, чорного волосу й темних очей так їй личили запашні фіалочки, закрашені червоними трав'яночками. Зриваючи квітку по квітці, вона спускалася все нижче та нижче, поки не дійшла до самого дна долини. Посеред неї у два рядки стояли гіллясті верби, розділяючи ліс від садка. Вони були такі кучеряві та розкішні, віти їх похилилися аж на саму землю, а верхів'я ген дралося угору, заглядало у синє небо. Під ними було вогко аж мокро, гонка Чорнобиль, широколисті лопухи та дрібнолиста бугилова кругом обступили їх. Попід тією рослиною часто попадалися, плигали жаби, ознака, що близько вода. Ось і вона, бігучий та чистий, як сльоза, струмочок викочується з-під гори і простує по долині поміж високою травою, схожою на очерет. Христя пішла до течії довідатись, куди то плине ця непримітна річечка. Ось вона, повертаючись, як гадюка, то сюди, то туди, дійшла до невеличкої ямки на краю самого лісу. Столітні високі дуби обступили її, прикриваючи від очей палючого сонця. Далі уперед тонуть у золотій хвилі сонячного світу луки, поля. Позаду, на один бік гори, садок розіслався, по другий ліс буяє. Христі заманилося пити, і вона оскочила між дуби до ковбаньки. Круто, мов скрипочка граючи, стікав струмочок у неї, і тільки підставити руку, вода, як кришталь чиста, зразу набіжить повну жменю. Христя глянула на руки, позеленілі квітками, і прихилилася спершу помити їх у ковбанці. На гладенькому лоні темної, аж чорної води, здалося, їй щось сколихнулося, наче упала якась тінь непримітна. Тільки що пригнулася вона, як з непроглядного дна блиснула на неї пара чорних очей, і заколихалось чиєсь молоде та свіже обличчя. Спершу струснулася Христя, наче злякалася, а потім знову зиркнула. У ковбанці, кругом оторочені зеленою травою, мов у дзеркалі з зеленою оздобою, знову показалося молоде личко, чорні коси, заквітчені фіалками та трав'янками, як віночок, облягали біле, наче з мармуру чоло. Ніс прямий, на кінці трохи вгору піднявся, щічки повні, злегка рожеві, уста пухлі та червоні, трохи розкриті, і з їх невеличкої щілини виглядають дрібні білі зубочки. «То це ж я!» – скрикнула Христя і усміхнулась сама до себе. Личко, що в воді, собі усміхнулося. Та яка ж то привітна та втішна ухмилка! Зубенята ще більше блиснули, а очі заграли, мов зорі. У їх непрозорій темноті зажевріли іскорки невеличкі. Христя замилувалась сама на себе. Вона вперше підгляділа свою красу пишну, уперше серцем почула свою вроду незвичайну. Досі скільки раз їй приходилося заглядати у дзеркало, і вона того нічого не примічала, а тепер щось любе, невимовно любе та втішне обізвалось у її серці. Недаром же вони так гоняться за мною, і старий одутлий колісник задивляється на неї. Подумала вона, удивляючись все прикріше та прикріше у те обличчя, що стиха тремтіло на чорному лоні води. Що ж мені із цього? Другим утіха, забавка, а мені? Неясна хвиля туги прилила у душу, болісно ущипнувши за серце. Потухли іскорки в очах, пропала ухмилка весела, замість неї непримітна тінь нерадісної думки обняла все обличчя. Сумно визирало воно з води на неї своїми темними очима. Христя важко, глибоко зітхнула, опускаючи в воду свої білі руки. Та й вода ж то холодна та чиста, аж пече, аж ріже, наче шматок криги. От тільки диво, рук не вимиває,
Як не тре, як не хлюпоще вона їх, а жовто-зелені плями на пальцях, мов хто повипікав, не сходять. Підніме Христя руки, подивиться і починає терти. Тре, аж краска виступає, а плями не сходять. Та хай їм. І мокрі та червоні вона підвела під струмочок. Мов у кухлик з рожевого каменю пада вода в її жмені. От-от набіжать повні. Уже й набігли. Христя мерщій привела руки до вуст і червоно-гаряче устромила прозору воду, наче цілющий трунок полився у її всередину. Ох, як же то вода смачна та живуча! Щову підставила Христя свої руки, знову п'є і не нап'ється. Холод так лоскочує її, живить, забуту радість діймає. Що ж, коли помитися? І, взявши у жменю, плеснула їй у лице. Далі другу, третю, холодна вода щипає за збліді щоки, викликає краску, мов край неба ранком. Вони червоніють, тоді як з-під мокрих довгих вій іскрять чорним вогнем її темні очі. Ой, гарно, як гарно, тільки ухає Христя, плещучи воду в розшарене личко. Бризки стрибають угору, сягають на голову, осідають росою на косах. Ось холодний струмок помчався до голови і потоками розлився поза шиєю. Морозом обдало усю. Годі, змерзла, цокаючи зубами, сказала вона і стрибнула мерщій на сонце. Гаряча хвиля його обдала її, граючи цвітними огнями у невеличких краплях, що понавивали на чорні коси. Тоді як холод, наче мурав'я, бігає по всьому тілу, проймає її дрижками. Кожна жилочка бренить, кожна кісточка мов ниє. Разом їй холодно й тепло, і непривітно, і втішно. На саму спеку вона виставляє свої посинілі руки, мокре личко, гріє і суше. Гарно так їй на сьому пекучому сонці, як розпалена куля котиться вона по безкрайому небі, а золотий світ так і лє, так і сприскує на всі боки огняними стрілами. А що як побігти? І в одну мить Христя, мов що вкусило або злякало її, знялася з місця і помчалася попід лісом. Гарячий вітер ходить кругом неї, обвіває, платок з-за спиною ободом знявся і, надувшись, лопоче. Боже, як гарно! Серце стиха топоче, зітхання сперлося в грудях, і її наче що підхопило на крила і несе, знай несе по зеленій долині. Вона й не щулася, як вибігла на кінець лісу. Перед нею безкрає поле злегка піднімається вгору, тонучи ген-ген у жовто-прозорій блакиті неба, а ліс круто повернув на ліву руч. А то, що бавоніє, таке на тому зеленому морі золотого марева. Наче журавлі йдуть собі, похитуючись тихо попід горою, за ними щось ясне та блискуче, то стихне. Чи не косарі, бува, подумала Христя. Он під тією деревиною, що мов копиця зеленіє серед поля, здіймається димок сизий. Косарі, косарі, то і галушки або кашу варять. І прямо на їх попростувала. Вона йшла лугом, зеленою високою травою, їй любо було йти так, по тому пелехатому килимі. Трава чіпляється за ноги, перечіпає, вона ще й досі змерзла. Чому ж не нагрітися? Нарошне запускала на ногу в густішу траву і наче косою пополам розбиває. Злякані коники роєм знімаються з-під трави і стрибають на всі боки. Сюрчать, галасують, мов дають звістку переднім товаришкам, щоб береглися. Між ними метелики, мов лепестки розкішних квіток, носяться, грають. Десь недалеко ударив перепел. Ховав, роздалося між травою і стихло. Гарячий степовий вітрець подихнув
і обдав польовими пахощами, зігрітою травою, чебрецем, материнкою. Що за розкіш, що за приволля серед степу! Стихають болі пекучі, німіє туга самотня, тиха радість голубить душу, думки не думки, якісь легкі почуття забавляють серце. Не чутно голосу людського, непримітне клопоту гіркого, а життя так і гра кругом тебе, так і б'є у свої страшенні забої. Чуєш, як воно проходить крізь тебе шелестом тихим трави, неугавним голосом коників, хававканням та підпадьомканням перепелиним. І все те якесь любе та миле, привітне та рідне. І себе почуваєш, що ти тільки мала невеличка частина того всесвітнього життя, що так розвернулось кругом тебе і заводе голосно свою пісню. І ти почуєш, що говорить травина травині, про що сюрчить коник коникові, чого гукає перепел несамовито. То життя в йому говоре, то воно шелестить і сюрчить і гукає, і твоє серце зливається з тим гомоном, гуком і стиха кидається, озиваючись до його. Так почувала себе Христя серед широкої просторості степу, серед теплого польового повітря, простуючи до розкішної деревини, з-під якої здіймався сизий димок. Чого вона туди йшла? Кого вона там стріне? Вона не питала себе і в думці не мала, а так щось невідоме, наче магнітом тягло її туди. І вона йшла. Ось уже їй видно, що та деревина темна зелена липа, товста і висока, широко розставила, мов руки, свої рясні гілки, від котрих густа тінь спускалася на землю. Ген від неї збоку купа багаття між двома сішками, і на перекладині чорніють казанки. Коли їх молода дівчина з переписаним сажею лицем зігнулася і, держачи ложку в руках, знай погляда то на той, то на другий. Сонце виткнулось за гілки, снопом пада на її чорну шию, незап'яту голову вона не примічає. Зате в холодочку, опершись спиною об липу, сидить ще не стара молодиця і, мугикаючи, корписа голкою якесь шитво. Чорнява дівчинка коло неї очей не зводить з блискучої голки, а по другий бік кучерявий хлопець спить, розвернувшись на м'якій травичці. Лице молодиці біле та повне, одяг хоч простий та пишний, тонка сорочка штучно мережена квітками, червчата плахта з голубою попередницею. Не те, що в дівчини, і сорочка товста, брудна, і тільки дві лихенькі дерги обвелися кругом стану. Так і видно, що дівчина наймичка, а молодиця господиня. І лице її Христі якесь знайоме. Десь вона бачила, та не пригадає. Христя підійшла ще ближче. «Гляди, килино, не перевари!» – тихим голосом обізвалася молодиця. Дівчина посунула ложку в казан, захопила щерби і, подувши разів скільки на неї, сьорбнула. «Ще, господине, раз закипить, та й буде!» Повертаючись до молодиці, сказала дівчина. «Гляди, не перевари, щоб не прийшлося лопатки скуштувати!» Знову сказала молодиця і, усміхнувшись, зиркнула на дівчину. Погляд її темних очей зразу перескочив на невідому, що рукою подать стояла проти неї. «Христя!» – скрикнула молодиця і, кинувши шитво, знялася з місця. «Одарка!» – здивувалась Христя і кинулась до молодиці. Міцно вони обнялися і поцілувались. Дівчина, що була коло варева, дивуючись, поглядала на панночку, що невідомо де узялася і тепер цілувала з її господинею. «Боже, а я вже думала, до віку не побачу ніде Христі!» – скрикнула радо Одарка. «Сказано, гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком стрінеться».
От не знав Карпо, коли на косовицю виїхати, та зостався дома. Бджоли рояться, так він коло їх. А як же він бажав тебе бачити, Христе, як навідалась до нас Горпина та розказала, що ти за панночка була у церкві. Боже, як він шкодував, що не довелося побачитись з тобою, побалакати. А ти бач, Христе, які великі діти у мене виросли. Ото Миколка спить, набігався по жарі, занемігся сердешний. О, то Оленка, пізнала тьотю Христю? Повернулася вона до чорнявої дівчинки. Христя підійшла до дівчинки і, поцілувавши в чорняву головоньку, сказала: «Пізнаєш, Оленко, хто я?» Оленка блиснула оченятами і, показуючи 2 рядочки своїх дрібних зубків, промовила: «Не знаю». «Не знаєш?» – отказала Одарка, узявши дівчинку за щічку. «Це тьотя Христя. Мала ще тоді була ти, як тебе вона на руках носила». Оленка ще утішніше усміхнулася. «Сідай же, Христе, сідай, моя голубко», – повернулася Одарка до Христі. «Та розкажи, як же тобі живеться. Бач, ти стала тепер якої, і не пізнати». Христя, опускаючись коло Одарки на траву, глибоко і важко зітхнула. «Чого ж ти так важко зітхаєш? Хіба не добре тобі?» «Не суди, значить, по обличчю. А ми, слава тобі, Боже, ти знаєш, ми те дворище продали, на другому вибудувались, викупились, та ще й земельку прикупили. Гріх Бога гнівити, живемо, не тужимо. І люди нас знають, не цураються, Карпа титарем вибрали, слава Богу. Хазяйствичко, повна чаша, оце луку найняли. Карпо, кажу, біля бджіл зоставався, а я до косарів виїхала. Миколка у школу ходить, тепер у нас і школа є. Уже вміє читати і писати. Раяли і Оленку дать. І батько таки намагався, та я подумала, навіщо їй та грамота? Тепер багато є тих грамотних, а їсти нічого. Хай краще приручається до хазяйства. Нашому братові і без грамоти багато діла. Обшити, обмити, дивитися, щоб господарство як слід ішло. Бо хазяйство таке, не додивишся на шага, а втратиш на рубля. Чого ж ти мовчиш, похилилася? Чому не розказуєш за себе? Ти плачеш? Христе, моя голубко. І вона, як дитину, пригорнула заплакану Христю до себе. Ходім, проходимось, тихо промовила Христя. Ходімо, голубко, ходімо. Коли б ти знала, яка я рада тобі. Килино, чи не пора кашу здіймати? Ще трохи не впріла, відказала Килина. Ну, гляди ж мені, пожалуйста, щоб косарі не сказали, ото мудрі хазяйки і каші не вміють зварити. Дивися очима, а ми от трохи походимо. А ти, Оленко, посидь тута та стережи мого шитва. Тільки й сама гляди, не наший матері такого, щоб не прийшлося розпорювати. Ми, дочко, зараз і вернемось, порядкувала молода та здорова Одарка, повертаючись то сюди, то туди. Кажи ж мені, Христе, розказуй усе за себе, замовила Одарка знову, як вони удвох одійшли вже геть од липи і пішли по свіжих покосах. Не втаю нічого. Ти знаєш, як я тебе любила і люблю, і матір твою любила, і тебе за рідну сестру маю. У селі, як дозналися, що то ти у церкві була, Горпина по всьому селу рознесла, та все проси, не кажіть, будь ласка, Федорові. Як призналася, каже, що вона Христя, то мов мені ніж у серце вгородила. Так у той час і подумала, це ж вона за моїм Федором прийшла. Так ото як дозналися у селі про тебе? Нічого, кажуть, видно, вірою і правдою колісникові служе, що в такі шовки нарядив її. Одні завидують, другі лають, а я думаю, як можна другого судити? А про себе ніхто нічого й не скаже. Може, думаю, лиха година заставила ті шовки начепити. Може, коли б можна давнє вернути, то чоловік дав би одну руку оттяти, аби воно вернулося.
Весело торохтить Одарка, ведучи вперед, а за нею Христя похилилася. Іде і, мов граблями, волоче за собою ногами свіжі покоси. «Чого ж ти отстаєш, Христе? Ти знову плачеш?» Повертається, питає Одарка. «Хіба воно справді так недобре тобі живеться? Кажи ж бо». «Ох», – зітхнула важко Христя, – «що мені казати тобі? Ти сама добре усе одгадала. Коли б ти знала, яка мене туга їсть, який жаль проймав. Після того разу, як побачила я у Мар'янівці, як своїми очима побачила своє давнє, не найду собі я покою. Усі люди як люди, у всіх є про що клопотатися, об чим боліти, є те, що тягне до себе, життя скрашає. І в мене не без його, тільки другі ним живуть, а я ночами боюся пригадати. У других воно під боком, а в мене глибокий яр. Непроходимий яр нас розділяє. Я по сей бік, воно по другий. І видно мені його, і мане воно до себе, і хочеться мені перейти. Та от і досі тиняюся, не знаходжу переходу. І не знайду, здається, ніколи. Так і тинятимуся, доки не пропаду або не звалюся у той яр глибокий». Христя зітхнула і замовкла. «Щось не розберу я тебе, Христе. Про що це ти кажеш? Чого жалієш? За чим шкодуєш? Не розбереш? Трудно те, Одарко, тобі розібрати. Добре тобі. Сама ти кажеш, у тебе своє хазяйство, чоловік і діточки, а в мене? Оце шовкове ганчір'я, що почепили на мене, щоб я другим очі скрашала. І ніхто тебе не спитає, чи до душі воно тобі, чи по серцю. Носи та тіш другого. Все-таки я не розберу тебе, Христе. Тобі шкода, що в тебе нема свого господарства, чоловіка, дітей?» «Ні, не того», – замахала руками Христя, «а того, що немає мені притулку на всьому світі». «Та ти ж живеш, і дай Боже всякому так жити. І не холодна, і не голодна, і зобута, і зодіта», – умішалася Одарка, та Христя мов не чула або не хотіла слухати і далі гукала. «Немає нічого рідного, до чого б я прихилилася, щоб мене привітало, гріло. Немає того, про що б я сказала, оце моє, і ніхто його не одніме від мене. Все чуже, і я чужа. Я, як та безпарна птиця, ношуся від деревини до деревини, від гілки до гілки, де б побачити чуже гніздо і пересидіти в йому темну ніч. Яке діло їй, що та невеличка пташка буде гибіти під листям на дощі, аби їй було тепло і покійно? Хіба ж це життя, Одарко? Хіба такого життя мені бажалося?» Одарка задумалася. На її білому та повному личку лягла глибока думка, тонкі та рівні брови її сунулись докупи. «І як подумаю про те, Одарко», – знову почала Христя, – «як подумаю, то не знаю, де піділася. Куди мені втекти, де сховатися?» «Нікуди не втечеш ти сама від себе, нігде не сховаєшся», – похитуючи головою, сказала тихо Одарка. Христю наче холодом пройняли ті слова. «Що ж мені робити, Одарко, як бути?» – боязко замовила вона. «І чого мені досі все ніколи на думку не сходило, а тепер з голови не вижену? Уже я думаю, чи не пороблено мені. У нас, ти знаєш, є баба Оришка, Кирилова жінка, страшна така. З першого разу вона мені відьмою здалася, і сни на мене такі поселила, страшні сни. У Мар'янівці як сміялися чогось, а вона й каже: «Не смійся, не смійся, тебе горе жде, тяжке тебе горе жде». І з того часу наче гарячим подихом пройняла мою душу. Чи не вона, бува, поробила що зі мною? Чи не вона заподіяла мені усе? Бог його знає, Христе, Бог його знає, може, й вона. Бувають такі очі, бувають і слова такі. Нащо ж ти держиш її коло себе? Хіба не можна її відіслати? Як же її відіслати? Як? Сказала б своєму старому:
Невже він тебе не послуха? Він же, кажуть, кохає тебе, душі не чує. Христя задумалася. Пройшла скільки ступників мовчки. Це ззаду щось залопотіло. «Мамо, мамо!» – почувся крик дітський. Одарка і Христя повернулися. Прямо до їх без шапки мчався хлопчик. Голова його розкуйдана, очі грають. «Ось і Миколка», – обізвалася Одарка. «Виспався, сину?» «Чому ж не поздоровкаєшся з тьотєю Христею? Чому не даси чолом?» Миколка веселий підскочив до Христі і протяг руку. Та взяла його за голову і поцілувала у лоб. А який він великий виріс, і не пізнати. «А я вас зразу пізнав», – отказав Миколка. «Ох, хіба я все однакова і не постаріла?» «Ні, не постаріли. А ще, мов, стали кращі, молодші». Одарка дзвінко зареготалася. «О, ти в мене розумний, тільки без шапки бігаєш по сонцю. А учитель казав, що по сонцю бігати здорово, що панські діти бояться сонця, то такі вони бліді, замлілі». Одарка ще дужче засміялася. «А що там Килина робить?» – спитала. «Килина уже поздіймала казанки, жде вас, щоб скликати обідать». «Так ходімо скоріше», – приспічила Одарка, повертаючи назад. Христя собі потяглася за нею. «Мамо, і тьотя Христя будуть з нами обідати?» – спитався Миколка. «Того вже, сину, не знаю. Коли ласка її, то і пообідає косарської каші». Христя йшла ззаду і мовчала. «Ви, мамо, попросіть її обідати. Хай вона з нами буде обідати. Та й за ліс попросите. Зря ви, що батько казали». Підстрибуючи, плеще Миколка. «Тсс!» – засичала Одарка, і густа краска вкрила її біле лице. Христя глянула на сина, глянула на матір і почула щось гірке та холодне, коли її серце повернулося. Їй здавалося, та щира привітність Одарки, та її вічливість та шаноба мали за собою якусь скритну надію, котру вона досі не показувала і котру так несподівано розмолов балакучий Миколка. Христю як не просила й не благала Одарка зостатися обідати з нею, не зосталася. А розпрощавшись, похилила луками додому. «А яка пишна тьотя Христя, як панночка! Я брехав, коли казав, що пізнав її. Я її зовсім не пізнав», – плескав Миколка матері, стрибаючи на одній нозі, коли вона вернулася під липу. «Геть, нев'язний осоружний!» – скрикнула мати і сердито подивилася на сина. «Хіба ніхто не знає, який ти брехун? І не пізнав, кажеш, а зараз розклепав усе перед нею. Яке тобі діло було потякать, про що наказав батько? Сама я без пам'яті, або не знаю, коли що сказать. Дурень!» Червона та сердита, вона почала куштувати кашу. «І трохи не солона. А куштувала, кажеш», – гримнула вона на Килину. «Я ж, мов, до смаку солила», – несміло отказала та. «До смаку. Добрий у тебе смак. Дай солі». І по цілій жмені вона буркнула в той і другий казани. Хоч потім косарі, зійшовшись на обід, і казали, що каша з сільцею, та Одарка не чула. Зігнувшись над своїм шитвом за товстою липою, вона думала: «Уже мені оці діти, що не задумаєш, як не крийся від них, а вони зразу усе розплещуть. Ну вже й діти». Розділ 10. На третій день колісник вернувся сердитий та хмурий. Діло за спаш він програв. «Що воно за суддя? Який він суддя? У вас, каже, нема ні свідителів, ні поличного». «А нащо ті свідителі? Навіщо поличне? Хіба я стану брехати? Ти ж суддя. Ти судиш по своїй совісті. Я, значить, по-твоєму брешу? Ну вже ж, доживемо до нових виборів. Пустимо тебе, голубе, сторч головою. Хто тебе вибирає? Мужики вибирали б. Дожидайся, поки виберуть», – толкувався він, лаючи і суддю, і лісника, і слобожан. На четвертий зрана сидів він у світлиці і пив чай, що Христя наливала. З надвору розчинене вікно доносився якийсь гомін, чувся чужий чийсь голос і Кирилів. «Тут такої парубче немає», – казав Кирило.
А мені хазяїн і хазяйка веліли у двір іти і спитати Христі. Притиківни. Христя, почувши своє ймення, кинулась до вікна. Підійшов і колісник. Коло замчища стояв перед Кирилом молодий парубок і держав у руці щось кругле, у білу хустину загорнене. «Що там таке?» – гукнув колісник. «Та се парубок з Мар'янівки», – отказав Кирило. «Шукай якусь Христю Притиківну. Я кажу, що такої у нас зроду не було, а він одно домагається, що сюди». «Хто ти, парубче, від кого?» – спитав колісник. «Та я з Мар'янівки, від Здора». «Чого ж ти? Хазяїн і хазяйка прислали Христі стільників. Ще й наказували безперемінно доставити і самій Христі до рук дати. А ти вже кажеш, усе про себе розплескала і комерцію завела». Гримнув колісник і, повернувшись, пішов у кімнату. Христя перехилилася у вікно і взяла у парубка зв'язку. Руки її тремтіли, сама вона як вогонь горіла, а з-за парубка дивився на неї Кирило, мов до його устав з того світу батько. «Чудеса з вами, жінками, та й годі!» Вернувшись у світлицю, виговорював колісник. «Нема того, щоб язик за зубами подержати. Чи тобі то так дорого мило, що ти, Христя, перевернулася у панночку? Он, мов, куди наші шпугонули, знай наших. Дивіться, мов, чи пізнаєте Христю? Ось я. Яка уже бісова жіноча натура. Недаром, кажуть, волос довгий та розум короткий. Ну що тобі з того прибуло, що ти себе виявила? Перша Оришка, на що ж карбун, наплює тепер на тебе. Я, скаже, думала, воно що добре, путнє що, а воно...» Він не договорив і знову пішов у кімнату. Христя сиділа, як на ножах або на углі. Голова її горіла, лице пашіло, серце так страшно билося. І повернулася Одарка своїми стільниками. Прохала вона її, хвалилася, що хочеться меду. Нащо ж вона його прислала? «Чи посуду спорожните, чи у себе зоставите?» – спитався у вікно парубок. Христя заметушилася, ухопила мед і помчалася з ним у кухню. «Оце, бабусю, стільники. У вас чиста мисочка є?» «Нащо та мисочка?» – не дивлячись, спитала суворо Оришка. «Спорожнити треба». «Так би й казали, а то чиста мисочка чи є? Звісно, є. У нас не так, як у других, що часом і ложки в хаті немає. Давайте». І вона своїми корявими руками так і гребезнула з рук у Христі зв'язку. «Від кого це?» «Ну, та й стільники», – ласкавіше заговорила вона, уздрівши 3 пласти здоровенних на всю тарілку липових стільників. Христя мовчала. І нащо їй знати, від кого? Спорожнила б скоріше, щоб хоч одіслати того парубка, що стояв там коло світлиці, іначе докір заглядав у вікно, думалось їй. Не швидко спорожнила Оришка посуд. Христя все стояла і дожидала. «Чого ви ждете? Хіба я сама не принесу?» – гарикнула Оришка, перекладаючи 3-й стільник. Христя мерщій ухопила тарілку з хусткою і помчалася у світлицю. «Та підождіть, постойте!» – гукнула Оришка. «Ще там мед зостався. Вимити ж треба». «Оце яке там швидке та скоре, матінко!» І, ускочивши в світлицю, вона знову взяла посуду і почовгала в кухню. Христя важко зітхнула. Докори колісникові, боляче щипали її за серце, а тут ще Оришка вразила. Христя, зронивши сльозу, пішла до своєї скриньки. Поки вона там рилася, чогось шукала, і Оришка вернулася в світлицю, несучи в одній руці миску з медом, у другій випорожнену посуду. «Нате вам і те, і друге, щоб не сказали, що вкрала. Стара я для сього», – гарикнула вона і, переступивши поріг, поплигала через сіни. Христя вся затіпалась, уже здержалася. Узяла чужу посуду, передала через вікно парубкові, ткнувши йому у рук щось біленьке, кругле. Парубок, почувши подарунок в руці, уклонився низько-низько, трохи не до землі, подякував щиро. Далі вона вже не могла здержатися. Як одвернулась від вікна, сльози градом полили з її очей. Наче підстрелена помчалася вона до ліжка і, як сніп соломи, повалилася лицем на подушку.
От і починається, уже і починається, гірко вимовив Колісник, увійшовши в світлицю і чухаючи потилицю. Ну чого ти? Христя підкидалася на подушці. Ми усе так, казав Колісник, міряючи світлицю вздовж і впоперек. Самі наробимо, та ще й сльозами надолужимо. Що ж я наробила таке? Крізь сльози глухо спитала Христя. Чого ти в Мар'янівку їздила? Гукнув Колісник, становлячись коло неї. Христю неначе хто батагом стюбнув. Вона підвелася і заплаканими очима призро глянула на Колісника. У Мар'янівку? Спитайтесь, баби, що ви надо мною надзирати настановили. Колісник вилупив на неї очі. А вчора? Позавчора? Чи то 4-го дня де була? У любовників. Тут їх у мене ціла метка, а ви, бач, з Оришкою і прогляділи. У нас ніколи не так, як у людей. Або сльози, або крик, отказав тихо Колісник і пішов з хати. Христі стало ще важче на душі, ще тяжче на серці. Вона побачила, що її зопалий замір, котрий вона таїла на своєму серці, що гнітив досі її душу, пропав даром. Колісник уражений пішов від неї, не сказавши ні слова, а навпаки. Може, він і думці нічого не мав того, що заклюнулось в її дурній голові. Певно б, він виявив те або поглядом, або словом, а то ні. Дивуючись, якось тільки глянув на неї і пішов геть, щоб не збивати бучі. Чого ж їй так думалось? Стара відьма про щось натякнула, а їй і запевне здалося. І жаль, і досада, як п'явки ссали її за серце. Образа Орищина, прикре запитання Колісникове ключем закипіли в її душі, піднімалися вгору, били через край. Вона знову, припавши до подушки, кревно і голосно заголосила. Оришка, почувши з кухні, підійшла до неї, подивилася, як тіпались її круглі плечі, як дрижало і тремтіло тіло, здвигнула плечима і мовчки пішла собі геть. Все слинить. Якби піймав за патли та одвів на всі боки, то не слинила б, толкувалася Оришка сама з собою. Чи ти пак знаєш, хто ся панночка? Спитав Кирило, увіходячи у кухню. Уже чи ти знаєш, а я давно бачу, що шмат повії, гарикнула з серцем Оришка. Видно, чим не вгодив сьогодні. Чуєш, як заводе, додала вона, мотнувши головою на світлицю. Звідти доносилося важке схлипування. Та то хай собі вони як знають, отказав Кирило. Погризлися і помиряться. А тут хто вона, он в чим смак. Ти знала старого притику? Оришка мовчала. Що змерз у Миколаївський ярмарок? Пріська його жінка як умерла, то нічим було й ховати. Здір на свій кошт ховав. Ну, то що? Спитала Оришка. Це ж їх дочка, Христя. Сьогодні он з Дорів приходив парубок. Стільники приніс. Питає Христі. Чи не збожеволів ти, думаю, якої тобі Христі у нас і в дворі такої не чутно? Коли тут і вона сама виявилася. Тоді тільки я признав, що вона справді, це вона, її обличчя, її голос. Он куди наші стрибнули. Багато честі. О, багато честі, крутячи головою, отказувала Оришка. Та честі то небагато, а бажалося б знати, як вона дійшла до сього. Нужно, куди пак, як нужно. І краще робиш, Оришко, що не дознаєшся, несподівано обізвався до них з сіней третій голос. Кирило і Оришка зиркнули. На сінешніх дверях стояв Колісник. А тобі, Кирило, уже старому дурневі, і стид у бабські речі вмішуватися. Краще б дивився за лісничними, щоб не пускали чужого скоту на молодняк, додав він і потяг у світлицю. Оришка глянула на Кирила і усміхнулася, а Кирило, поскромадивши голову, мовчки потяг з хати. «От тут послухай, що за тебе Кирило з Оришкою трахтують», – сказав з досадою Колісник Христі, увійшовши в світлицю. «А все твій язичок наробив». Христя, припавши до подушки, мовчала. Кревний плач її пройшов,
Та німа мовчазність, що наступає після гіркого плачу, найшла на неї, склепила уста, сковувала серце й душу. Туди тепер ніщо не доходить і ні за що не дійде. Ні гіркі докори, ні криклива лайка буча. Серце закрилося, не чує. Душа бажає спочинку, одного спочинку, і байдуже їй, що робиться около. І Христі було байдуже. Вона лежала головою в подушку і, не повертаючись до колісника, мовчала. Той походив по світлиці і знову сумний потяг з хати. «Ну, та й день сьогодні видався, уже й день», – думав сам собі колісник, ходячи по садку на сонячній спеці. Вона, здається, й трохи не діймала його, хоч піт обливав і лице, і шию, і груди. Що йому ся спека, коли більше підпікає його зсередини? Ще недавня невдача слобожанами за Спаш не заволоклася забуттям, як сьогодні ота рева підновила, підложивши до серця ще пекучішого вогню. Уже все за себе розплескала, позаводила зводні якісь. Це ж усе дійде туди, куди треба доходити. Будуть ті, що донесуть до жінки і вложать в її вуха. І так мені життя немає через неї, а тут ще ната цить. Колісника, наче злі комарі, кусали у потилицю. Так він її раз по разу скромадив, ходячи, похнюпившись по садку. «Пане, пане!» – гукнув згори Кирило. «Чого? Тут до вас чоловік приїхав». «Який там чоловік? Чого?» – допитувався колісник, виходячи нагору. «Здрастуйте!» – привітався до його приїжджий середніх літ чоловік у синій суконній каптанині, у добрих юхтових чоботях, у картузі замість шапки. Лице його сите, гладко виголене, вуси руді, трошки підстрижені, голова розчесана під проділ. Все це давало ознаку, що приїжджий не простий собі чоловік, а заможній і поважний хазяїн. «Здорові», – отказав колісник, заглядаючи у ясні приїжджого очі. «Я до вас по ділу», – сказав той, виступаючи уперед і кидаючи Кирила позаді. «По якому, кажіть?» – допитувався колісник. Та, бачите, і приїжджий запнувся. Колісник помітив, що приїжджий не хотів казати свого діла при Кирилові, котрий стояв назаді, і, повернувшись, повів приїжджого у садок. «Я чув, ви ліс продаєте», – почав приїжджий, спустившись геть згори. «Продаю», – отказав колісник. «Коли добрий купець знайдеться, чому не продати?» «Та так. Так от я, їдучи на луку, і завернув до вас попитати, як ви продаєте, чи увесь, чи по частях. А ви ж хто такий будете, звідкіля?» «Та я Карпо з Дір, з Мар'янівки. Ви, певно, мене не знаєте, а от…» І Карпо знову зам'явся. «Христя знає». «Яка Христя?» Геть дивлячись у бік, щоб не стріватися з веселим Карповим поглядом, спитався колісник. «Та вони у вас живуть. Давні мої знайомі, сусідами колись жили. Жінка моя бачилася з ними». «То ви до Христі чи до мене?» – не видержав колісник і приснув Карпові, кинувши на його свій суворий погляд. «Ні, до вас», – спокійно отказав Карпо, граючи веселими очима. «Ліс же не христинин, а ваш». «Я лісу не продаю», – випалив знову колісник, червоніючи увесь, як буряк. Карпо здригнув плечима. «А коли не продаєте, то вибачте, що потурбував, прощайте», – вимовив він, усміхаючись, і пішов нагору, помахуючи батіжком. Колісник стояв і зло дивився на браву, осадкувату вже постать Карпову. Він, здається, намірявся кинутись на його і з усього маху дати доброго потиличника сьому приїжджому купцеві. А той, не озираючись, пішов і ген скрився за замчищем. Через кілька часу дорогою під горою показався гнідий ситий кінь і зелений возок. Напередку сидів чоловік у сорочці і в жовтому брилі, а назаді сиділа знайома каптанина. Колісник пізнав у передньому парубка, що приносив сьогодні ранком стільники. То справді був він. Одвозив тепер хазяїна на луку. Так от відкіля той мед. Он чого вони задобряють ним. Мужик, кажуть, дурніше ворони,
а хитріший чорта, думав колісник, все далі та далі даючи волю своєму гніву. Він аж клекотів у його серці, перевертав усю душу до дна. Думки стеряли свій покій і носилися над ним, як ті чорні круки, почувши здобич, каркаючи та вигукуючи про одне тільки нещастя. Так он воно до чого йдеться, он куди вони усі горнуть. Моє добро упоперек горла їм стало, моє добро їм завадило, хотять мене кругом обійти, облупати, щоб його посісти. І Христя туди, і вона з ними. Я ж їй притулок дав, я ж її з того гнилого рову, в яким вона була, витяг, поставив на ноги. І от тепер все мені дяка від неї? Спасибі, спасибі, не ждав я сього від тебе, Христе. То-то ти по Мар'янівках вієшся, то-то ти про себе усюди клепаєш. Аж вон воно бачу, он через віщо. Підожди ж, Галочко, і на тебе є у мене пута. Тихо тобі в мене, покійно, не голодна й не холодна ти. А от як замість тонких полотен ряднина обгорне твоє тіло і розтиратиме його, замість сукнів та шовку драну сорочку прикриє тебе, шматок цвілого сухаря, а не булки, стане упоперек твого неситого горла. Ти пізнаєш, чи то добро, яким я тебе наділяв? Прийдеш ти знову до мене, у ногах лазитимеш, будеш скавучати, як собача. Вон, вон з мого двору, з мого добра повіїще, з мого добра. А де ж моє добро? Де воно? Знову ударив його голову інший стрік думок. Цей кут, сі поля, ліси, хіба воно моє добро? Невеличка карточка двору серед міста, невеличка хаточка на тій карті, от і все? Та й там є той, хто тебе не пускає, а все. Де ті містки, що я строїв, де ті греблі, що я робив? Усі ті гроші тут сіли. Сей кут всі їх злопав, мов та прорва по весні, що гатиш її і нічим не зупиниш бистрої течії. Все це на чужі гроші добуто. Треба ж їх колись віддати? Коли? Колісник схопився обома руками за голову і нестямно забігав по садку. Хіба ніхто не знає про це? Усі знають. Торік трохи не обвалилося на його нещастя. Він таки знав, що Лошаков доконає його. Христя вивезла, вона помогла. Христя, ох, чи вже ж тепер і ти проти мене? Ти хоч і повія, все ж найдорожча, найближче до мене. Ні, сказав він уголос, і, постоявши трохи, знявся і мерщій пішов до хати. Збирайся, у город поїдемо, скрикнув колісник, аж Христя кинулась і, підвівшись, звела на його свої заспані очі. Вона справді спала. Неміч і сльози приспали її. Чого баньки на мене витріщила? Збирайся, кажу, у город поїдемо, сказав удруге колісник. У який город? Чого? У який? У губернію. Тут уже і так добре надихалися польового повітря, дай Боже видихати. У губернію їхати? Ударила думка у голову Христі, і очі її радісно заграли. Коли ж їхати? Зараз? Хотіла сказати Христя, збиратися, та промовчала. Коли ж зараз їхати? Завтра або післязавтрого. Мені недовго збиратися. Плаття зложила, зв'язала, от і все. Слава Богу, коли б скоріше те завтра або післязавтрого, не видержала Христя. Колісник неймовірно глянув на неї. Христя вся сяяла радістю. Чи раділа б вона, коли б що мала проти мене, подумав колісник. І інший, покірніший стрій думок обняв його. А може, і її піддурюють, підводять? Слухай, сказав він уголос до Христі, котра вже полізла за платтям, знімала з кілочків. А що, ти знаєш, нащо тобі здір прислав меду? Кажи по правді. Христя тільки зняла угору плечі. А я по чим знаю. Учора я бачила з його жінкою на луці. Вона хвалилася, що розбагатіла, що чоловік зостався дома після пасіки. Може, по давньому приятельству.
Вони прихильні були до моєї матері і прислали той мед. Так, по приятельству. Сьогодні Здір приїздив купувати ліс. Угу. Так тепер же я знаю, чого Одарка розсердилася, як натякнув син їй, щоб не забула сказати мені про те, що батько наказував. Оце ж воно і є, про той ліс. То-то, вони хотіли, бач, через тебе діло ламати, та не вдалося. А я ж тут при чому? Хіба мій ліс? Хіба я його продаватиму? Піди ж ти, ох, бісовщина, крикнув Колісник і, поскромадивши себе у потилиці, пішов в свою кімнату. Христя помітила, що Колісника щось наче клопотало. Вона, постоявши, побігла за ним у кімнату дознатися. «Що клопоче, бідну головоньку мого доброго тата?» – пастливо замовила вона. «Скажи ж мені, повідай своїй доні». Колісник повернувся. Христя стояла перед ним, та давня Христя, з рожевим личком, з іскристими чорними очима, що так і вабить, так і тягне до себе. У його на душі пояснішало. «О, Христе, Христе!» – замовив він, горнучи її до себе. «Коли б ти знала, наче 100 гадюк упилося в моє серце». «Що ж там таке?» «Ат!» – махнув рукою Колісник. «Ся худоба, бери її нечистий, не дасть мені спокійно вік дожити. І нащо я її купував? На те, щоб собі покою не мати? Чую, що не викрутиться мені від напасті. Ось осінь прийде, наїзд буде», – почав далі журливо він і зостановився. «Яка ж напасть буде? Яка? У тюрму запруть, в Сибір зашлють». «За що?» – скрикнула Христя. А Колісник, мов не чув того питання, далі вів. І ніхто не скаже, все ж він чоловік був, все ж і мені хотілося жити. Усі мене обвинуватять. От і не вгадав, от і не всі. А я на що? Ти, спасибі тобі, тільки, може, одна і прихильна до мене. Та що ти? Коли вестимуть мене з тюрми на позорище, чи ти станеш зо мною разом? І ти, як і другі, отступися від мене», – замовив він і замовк. «Я молитимусь за тебе. Може, моя молитва дійде до Бога, учує він її і помилує тебе». «І вже ніщо мене не помилує, нема нікого за мене, все проти мене. Бо ти сам так ведеш діла, що всі проти тебе стають», – сказала Христя. «Як?» «Так. От ти пригнітив слобожан, а вони, певно, були б за тебе, коли б ти не так робив». «А що ж вони?» «Що?» «Люди, тебе б не стало, вони добрим словом згадували б. От сказали б, добрий пан був». Колісник сумно і болісно усміхнувся. «Що ж робити мені?» «Що?» «Подаруй їм той зиск, що ще зостався, верни їм ставок, городи, і вони будуть молитися за тебе». Колісник, схилившись, довго-довго думав. «В тебе добра душа, Христе, в тебе жалісливе серце», – чуло промовив він. «Трохи лиш чи не твоя і правда, хоч кому-небудь добро зробити, хоч капельку, і то краще». «Кириле!» – гукнув він на всі хати. Кирило як з-під землі вродився. «От що, Кириле!» – почав Колісник, похнюпившись. «Завтра або післязавтрого я вийду відсіль. Там слобожан слідує зіскати 300 рублів. Збери їх і скажи, дарю я їм той зиск. Вовкові і Кравченкові теж скажи, щоб до ставка й городів не мали ніякого права. Хай буде все по-старому». Кирило якось неймовірно дивився то на Колісника, то на Христю. «Що се?» – думалось йому. «Що се?» «Скажи їм», – знову почав Колісник, «поки я живий, хай усе по-старому. А не стане мене, може, згадають добрим словом, може, хто помолиться за мене. А гроші ж, як Вовкові та Кравченкові за оренду?» – спитав Кирило. «Гроші я верну», – замовила Христя і мала була бігти у світлицю. «Стій! Ті гроші тобі зостануться».
Виручиш з хазяйства, Кириле, вернеш, а може, я зашлю з губернії. Кирило аж трусився з радощів. Оце по-божому, пане, а по-божому, замовив він. Так чуєш, як я поїду, скажеш їм. Скажи, хай помоляться і за Христю уже разом. Що ти? А за мене за що? Хіба моя худоба? Тсс, засичав він і махнув на Кирила рукою. Іди, мов собі. Той, уклонившись, пішов. А колісник підвівся, походив по хаті, підійшов до Христі і, взявши за голову, притис її біле чоло до своїх пухких уст. «Це за розум», – сказав він, поцілувавши, – «а це за серце». І, прихилившись, припав устами до її високого лона. Христя тільки радісно світила очима. Розділ 11. Через 2 дні вони поїхали. Ніколи Христя не почувала себе такою веселою та утішною, як оті 2 дні. Ожила, розцвіла, мов на світ знову народилася. І він їй, здається, такий красний та привітний, і люди такими добрими та вічливими. Нащо баба Оришка, похмура та небалакуча, Кирило не втерпив повідати їй про колісників наказ, і вона їй здалася не такою страшною, як попереду здалася. Вона їй на спомини подарувала свій чорний платок. «Носіть на здоров'я та згадуйте мене», – сказала Христя, не примічаючи, як Оришка гребезнула той платок у неї з рук, мов однімала, і хоч би сказала спасибі, хоч би головою хитнула. Нащо їй така дяка, коли вона почувала себе такою щасливою? Вона не помічала й того, що Кирило коло неї, мов коло своєї дитини, пада, приязно заглядає у очі. На льоту й думку лове, дивиться, молиться на неї. Вона й йому на кисет шовкову хустку подарувала. Кирило, мов розум, стеряв з радощів, ухопив ту хустку обома руками, притулив до вуст, поцілував і тремтячи промовив: «Не буду я з цієї хустки кисет шити, а як умру, заповідаю з собою положити. Мені вона і на тім світі буде про добро людське нагадувати. З нею мені і під землею легше буде лежати». Після обіду надвечір вони виїхали. Слобожани, як тільки над'їхали коні у двір, почали несміле збиратися під горою біля шляху. Певно, вони і в двір би пішли, коли б Кирило грізно-пригрізно не наказав, щоб ніхто і не смів очей показати. Коли повозка спустилася з гори, тоді тільки колісник запримітив сіру громаду, що, скидаючи шапки і вклоняючись, бажали йому щасливої дороги. Діти не видержали і, гудючи на все поле, помчалися навздогінці коням. А Кирило таки не видержав, промовив колісник і одвернувся. Христя знай озиралася з повозки, низько вклоняючись назад і усміхаючись до дітвори, що одно поперед другого, мов м'ячі, котилися по обік дороги. Гук, гак, галас, мов гадячий клекіт, ні на хвилиночку не вгавав. Коли б не суха дорога, по котрій, мов кам'янці, гуркотіли колеса повозки, певно, той нестямний гук дитячий надолужив би. Тепер ним Христя забавлялася, то озирнеться назад, махне рукою, мов що жмені кине. Діти з новою силою помчаться на той мах. Їх гук доходить до самої повозки. Христя одвернеться, гук стихне, тільки гуркочуть колеса по накоченій колії. «Та буде тобі з тими щенятами водитися», – суворо промовив колісник, накидаючи легку копку свого сірого балахону на голову. Христя, прикрившись платком, похнюпилася. До самої Мар'янівки вони їхали мовчки. Чутно тільки тупотіння кінських ніг, гуркіт коліс, та коли-неколи возниця зікне на яку-небудь коняку, хвисне батіжком, щоб не отставала. Сонце сідало, як вони уїхали в Мар'янівку. Жовтогарячий його світ привітно слався над оселями, садками, городами. Темні тіні ступалися по глухих кутках, вечірній морок слався по землі.
у повітрі тихо-тихо курява стовпом стоїть і не розходиться. Там, у непрозорій кіптязі, чується беккання овече, десь ревнула скотина, бугай бутить на все село, людський гомін, жіночі крики зливаються з його гудючим покликом. Упосліднє перед спокоєм гомоніло все. Незабаром воно стихне, тільки сонце скриє своє ясне обличчя, тінь ночі розстелиться над землею, і все замовкне до завтрашньої зорі. Колісник, як їхали селом, похнюпився і не дивився нікуди. Зате Христя розгляділа все, повертаючи голову то на той, то на другий бік. Кожна хатина, кожна місцина була їй відома, з кожною чим-небудь та в'язалося її минуле. Та вона ще дитиною злякалася собаки, на тім місці справляли купала, там вулиця збиралася, і тепер он скільки дівчат видно. Все те нагадуючи їй давнє, привітне вітало, мов давній знайомий або знайома стрілися і нагадували минуле. Все було якось мило. Один тільки шинок, де стояла їх хата, непривітно уразив її. Вона, проїжджаючи, геть одвернулася, щоб і не дивитися. Як переїхали Мар'янівку і виїхали у поле, сонце вже сіло. Тільки захід горів жовтогарячим огнем, та навислі над ним хмари червоніли, мов збита кров, а кругом усе тонуло в мороці. Над полями знімалася темно-зелена вечірня тінь, небо аж чорне, таке синє, а між його густою синькою пробивалися невеличкі жовті плямочки, то займалися зорі. Кругом тихо, аж сумно, з окопів коли-неколи сюркне цвіркун, або здалека донесеться крик перепела. Одні коні знай тупотять, трусцею виступаючи, та гуркотять колеса по сухій дорозі. «Коли б ти знала», – обізвався колісник таким жалісливим голосом, що Христя аж струснулася, не пізнавши. «Коли б ти знала, як мені не хочеться їхати у те трекляте місто». Христя мовчала. «І кожен раз отаке зо мною. Їдеш, мов на ніж їдеш», – промовив він, помовчавши. «Чого?» «Ех», – зітхнув колісник. «І чому Бог не дав чоловікові завести життя, яке сам він знає, як йому хочеться? Чого кожен раз, коли він почуває себе щасливим, так за спини або з глухого куточка серця якась непримітна спома озоветься і отрує його щастя? Нащо воно так?» Христя мовчала, не знаючи, що й казати. І на що натякає їй колісник. «Ну нащо мені жінка?» – випалив він, не дождавшись від Христі одказу. «Нащо вона мені тепер, коли біля мене є друга, і краща, і приятніша? Молодим мене оженили, трохи не хлопцем. Щоб не розволочився, хіба я бачив світу, знав людей, хіба я міг повернути мізком, як тепер? Тільки що зіп'явся на ноги, показали мені дівчину. Оце твоя наречена, бери за руку та веди в церкву». І дурень послухався, щоб потім проклинати й той час, коли вона народилася на світ, коли мені нарекли її. Хто її вибирав? Хто нарікав? Батьки. «Поженимо молодят», – сказали, і поженили на лихо, на наше лихо. З першого ж року у нас пішов нелад, та сварка, лайка. Своя хата гірше тюрми завжди здавалася. Чи в гостях бували, чи в тебе гості. Не скажи слова лишнього, не привітай добрим словом, чужу господиню або не жартуй з дівчиною. Завжди, як на ножі. І сякий, і такий. І втопила я свою голову бідну, і загубила вік молодий за таким заміжжям. Поки ще молодий був, берігся її, і таки жалів, а потім таки допекла до живих печінок, доїла до самої кістки, плюнув на все, будь ти неладна. І от тепер люди винуватять мене, кажуть, не держиться закону Божого, звичаю людського. А що мені було тепліше, коли я кріпився, держався?
Я був щасливий. Посадити б їх на гарячий черень. Певно, крикнули б пече, а тобі бач заські. Ти мовчи. І от тепер приїдемо в місто. Треба йти до неї, поклонитися господині. Хай вимеле свою голову. Як скажуть, був у городі, не був у жінки? А то їм і байдуже, що мені дивитися на неї верне. Ох, життя! Не виходь, Христе, заміж ніколи. Раз зв'яжеш руки, до віку не розв'яжуться. Будь краще вільною птицею. Краще, кажу, так. Христя собі глибоко зітхнула, а колісник, помовчавши, знову почав. Його клопотали все такі смутні думки, якісь почуття лиха носилися над ним, додавали жалю у його голосі, будили жаль до його. Він, чіпляючись за нерадісні випадки у своєму житті, нарешті добрався до куту. Нащо він його купив? Ось незабаром земський наїзд буде. Перевези, кривий коню, через вороже становище, перевези. Куди тобі перевести 3 калічними ногами? Чує моє серце, не зносити тобі кости голови на своїх плечах, пророче вимовив колісник і затих. Христя поглянула кругом себе. Наче море розстелилися кругом їх поля, прикриті темною темнотою ночі. Нігде ніщо не шерхне, одні зорі лупають з темного неба. Їй стало сумно, як тільки стає сумно серед пустині. Проїхали чимало мовчки. Он уже світить моя мука своїми злими очима, промовив колісник, підвівши голову. Христя глянула ген-ген за горою, наче догорівше пожарище світило. Жовтуватий світ гойдався, тремтів у темному мороці. Христя пізнала, що то вони вже доїжджали до міста. Я устану на базарі, а ти їдь до Пилипенка в гостиницю. Хоч Пилипенко і ворог мій, та там кращі номери. Жди мене, я заїду за тобою, шептав колісник, уїхавши в город. І, піймавши її руку, мовчки притис до свого серця. Воно у його, як молотком, гамселило. «Тру! Стій!» – гукнув він, як коні виїхали на базар. Колісник устав. «Спасибі вам за компанію. На добраніч!» – голосно вимовив він і ще раз схопив Христину руку і, стиснувши так, що та трохи не скрикнула, мерщій подався далі і незабаром скрився у темній темноті. «Старе, що мале», – подумала Христя, і непримітний жаль ущипнув її за серце. Їй зразу так стало сумно та гірко. 8 літ тому назад її вів сюди Кирило, утішаючи та розважаючи. Тепер вона їхала рядом, як рівна з хазяїном Кириловим, і їй приходилось утішати його. Таке життя. А хто знає, що далі буде? Чи не прийдеться, бува, їй голій, босій зимньої пори переходити знову через все місто, простуючи додому, і критися темними вулицями, щоб з ким не стрінутися, щоб хто не пізнав. Життя, що довга нива, думала вона, зоставшись сама собі у глухому номері. Поки перейдеш, і поколися, і поріжешся на гострій стерні. От і в сьому місті, скільки раз доля її то гріла щастям, то допікала невдачами, поки не пустила віятись по світу. Вона пригадала Загнибідиху, яка вона була добра та тиха. Загнибіду, що наробив їй такого клопоту, Рубця, Проценка, жінку Рубцеву, що їй колись так тяжко образила. Бог з нею, вона не пам'ятає на її зла. І Марина не згірше уразила її, коли приревнувала свого чоловіка до неї. А де тепер Марина, де Довбня? Хоч вона, може, досі сердита на мене, а я все-таки завтра піду розшукаю її. Удень, певно, ми не поїдемо. Старий боїться і людей, і сонця. Піду. З якоюсь легкою надією, що вона розшукає Марину
Як стрінуться, що то та скаже їй, вона лягла спати і швидко заснула. На другий день, п'ючи чай, вона розпитувала горничну, що прислуговувала їй, чи не знає та Довбні. «Довбні?» – здивувалася та. «Та хто його в городі не знає? Не було того чужого тину або забора, під котрим він п'яний не валявся. Зовсім з кругу спився». Христі боляче було слухати такі приповістки за Довбню. Живучи у його, вона бачила його серце добре, і те, що Марина зовсім не гляділа, як слід жінці глядіти свого чоловіка. Часто п'яного випихала на двір, хоч він цілу ніч витупцьовується під вікнами, називаючи її всякими ласкавими назвами і Христом Богом молячи впустити в хату. «А де він живе, не знаєте?» «Та кажу ж вам, з кругу спився», – одрізала горнична. «Голий бігав по городу. Скільки раз його і в шпиталь брали, не помагало. Казали, треба везти в губернію, туди, де божевільні. Та щось оце й не видно його, певно, одвезли. Він, кажеться, був жонатий. Жінка жива його? Жінка? То така й жінка. Вона, здається, більше його й довела до того. Він, бачте, з простою жив, та потім і оженився. А не знаєте, де вона живе?» «Не знаю. Казали, там десь на кінці міста». І горнична назвала імення хазяїна. Христя, напившись чаю, зібралася і пішла прямо, куди напрямила її горнична. Їй довго прийшлось іти, все допитуючись, де такого-то хата. Насилу знайшла вона її, аж на самому краю міста, над яром, куди вивозили і скидали всяку городську нечисть. Стояла одна хатина, необгороджена, з дірчавою оселею, з позатями стінами, кривими вікнами і увійшовшими у землю дверима. То й була та хата, де мала пристановище Марина. Насилу згинаючи, щоб не вдаритись, улізла Христя у ту конуру. Хата зокола здавалася чепурнішою, чим зсередини. Стіни помазані, полупані, якісь темні патьоки спускалися по стінах від стелі оселі аж під лави. Павутиння цілі гнізда позаводило у кутках, довгими нитками услало усю оселю. Долівка незрівнянна, сміття пополам з грязюкою по кісточки, піч ряба під чорними плямами, що сажа, пробиваючись, понароблювала. Крізь позеленілі шибки ледве пробивається світ у хату, окриваючи її мороком. Здавалося, мов хто надимив, і спертий дим снував по хаті, не знаходячи нікуди виходу. Увійшовши прямо з надвору, Христя спершу нічого не побачила у тій темноті. Нешвидко вона запримітила, що на полу коло печі, темному закапелку, щось наче ворушиться. «Здрастуйте! Хто тут у хаті? А кого вам треба?» – почула Христя незнайомий охриплий голос. «Чи Марина тут живе?» «Яка Марина?» «Марина Довбниха». «А нащо вона?» – запитав той голос. «Я Марина», – отказало, і темна постать підвелася з полу. Христя побачила перед собою високу молодицю з широким обрюзглим лицем і заспаними очима. «Марино?» – затаючи зітхання, з ляком вимовила Христя. Я, Марина», – казала та, підступаючи до Христі і заглядаючи прямо у вічі. «Марино, не пізнаєш мене? Хто ж ви такі будете?» Потягуючись прямо на Христю, спитала та. «Христя, не пізнаєш? Я Христя». У лице Марині наче хто бризнув водою. Заспані очі широко розкрилися. «Христе, це ти?» – скрикнула Марина. «Яка ж ти? І не пізнать тебе зовсім, пані. А в тебе тут як пустка, та темно, та нечисто», – не видержала Христя. «Еге, отак довелось жити. Все пропив той п'яниця, все дощенту, поки й сам з кругу не спився. А ти ж де взялася? Тут живеш чи приїхала?» «Ні, я мимоїздом. Зосталася на день, на два. Сумно самій піду, думаю, розшукаю знайомих. Та це згадала про тебе та й зайшла. На силу допиталася».
Спасибі тобі, що не забула, подякувала Марина. Сідай же, сідай. Отам коло столу сідай, не бійся, там чисто. Вчора стерла, додала вона, дивлячись, як Христя боязко озиралася, де б їй вибрати таке місце, щоб присісти. Христя присіла. У неї мороз поза спиною драв від тих злиднів та убожества, яке вона тут стріла. «І давно ви сюди перебралися?» – спитала вона. «Та на силу тут знайшла захист усій пустці, котра, гляди, колись придавить тебе навіки, та й годі. Хіба ж можна було з ним де ужитися? Скільки ми тих квартир перемінили? Оце переберемося, день-два нічого, а там, як закурив, хазяїн не жене, шукайте собі по собі. Лихо, Христе, за таким заміжжям. Коли б знала, краще з посліднім нижчим зв'язалася б, ніж з ним. А де ж він тепер? Де? В шпиталі, в губернію одвезли. На силу домовилася та допросилася. Ноги отбігала, поки виходила, щоб його взяли в шпиталь. Ти, кажуть, жінка, сама й вези. А на що мені його вести? Усе пропив. Прийде оце, мене немає дома, на базарі або що. Він за платок або за спідницю, та й у шинок. Як огню того боялася. Та допився до того, що аж страшно глянути. Обірваний, трохи неголий, весь труситься, очі стовбуром, верзе таке, що й на голову не залізе. Господи, намучилась я з ним, зітхнувши, додала Марина. А Христя сиділа в кутку біля столу і тулилася до стіни. Марина так розписувала їй свого чоловіка, що Христі здавалося, от-от двері розчиняться, і війде він у хату, світячи своїми божевільними очима. Двері справді розчинилися. Христя аж струснулася. В хату увійшов височенного росту москаль. Голова його трохи не в оселю впиралася, руки, мов дрючки, лице довге, таранкувате. «Марине Трофимовне, наше вам!» – привітався москаль, підходячи до Марини і простягаючи руку. Та, усміхнувшись, подала свою, і москаль так її здавив за пальці, що та, стрибнувши, засичала, з усієї сили гепнула його межі плечі. Москаль реготався, а Марина стрибала по хаті та махала рукою. «Бодай тебе кат так поподавив!» – лаялася вона. Нічавось, ефт здорова!» – сідаючи на другому кінці столу, казав москаль. Христя подивилася кругом себе. «Оце той халамидницький притон», – подумала і знову боязко озирнулася. «А ефта що у тя за баришня?» – спитався москаль, указуючи на Христю. «Це моя подруга, а не баришня», – отказала та. «Понімаєм, наше вам», – даючи Христі руку, обізвався він. Та боязко простягла свою. Не бойтесь, вот ручка так ручка, беленькая, пухленькая». Любувався він, злегка перетираючи її своїми кодзумитими долонями. Христя усміхнулася. «А позвольте спросить, вы же где находитесь? Здесь, али приехавши?» «Приехала», — отказала, усміхаючись, Христя. «При должности какой состоите, али гулящая?» Христю, мов хто у правець поставив від того питання, вона аж скорчилась. «Ну от уже й почне, почав», – крикнула Марина. «Тобі яке діло, заськи, не знаєш?» «Не извольте гневаться, Марина Трофимовна, не извольте гневаться, я, значит, все доподлинно желаю знать. Швидко зостарійся, як усе будеш знати. А вот у нас в роте Фитфебель всегда говорит, все знать в самый раз. Тот уж у вас. Хіба у вас, у москалів, так, як у людей? У нас, у солдатов, всегда лучше, чем где-либо. Ничего своего, одна вот душа, да и ту кому-либо отдашь на сохранение», – отказав москаль чуло. Марина, дивлячись на його, глибоко зітхнула. «Ти ж кому свою припоручив? Богові чи чортові?» – спитала вона і зареготалася своїй вигадці. «Зачем Богу? Богу еще успеем, а черт к нашему брату не пристает.
Вот молодушки какой, самий раз. О, вам усе молодушки. А хто ж нас, старих, глядітиме? Спитала знову Марина. Старим бабам помирать надо, а молодушкам песни петь да солдат любить. Завіщо? Как за что? За то, что солдат, сиротинушка, один себе в чужой стране. О, гарно співаєш. Янгольський, кажуть, голосок, а чортова думка. Опять чертова? Зачем чертова? Эх, едят вас мухи. Разве с бабами можно говорить об этих материях? У бабы волос долог, да ум короток. Вот что я тебе скажу. Як саме? А так, вот примерно, пришла к тебе гостья, подруга твоя. Нет того, чтобы примерно в шиночек, да чверточку, с печки гуся жареного, аль барана. Все на стол, пей и ешь, любезная подруга. А ти вот баснями солов'я кормиш. Годувала б його чим і кращим, а як нема чим, отказала прикро, дивлячись на його Марина. А нет, так и скажи. Тогда на тебе и ответу никакого. Вот у меня в солдатском кармане осталась завалящая копейка. На, тащи, сказав москаль, витягнувши з кишені 7-гривенника грошей і брязнувши ним об стіл. Ні, кинулась Христя. Ради Бога, не треба, я нічого не хочу, спасибі вам. Я прийшла одвідати подругу. Ну, ти не хочеш, так, може, хто другой хоче, сказав москаль, посунувши 7-гривенника до Марини. Та покірно взяла, зап'ялась платком і вийшла з хати. Христя зосталася удвох з москалем. Їй було і боязко, і не по собі. «Хорошая та баба, Марина», – помовчавши, почав москаль. «Совсем хорошая, вот только хохлушка. Иной раз такое скажет, никак не разберешь. Да вот у нее только муж лихой, о, лихой». «А він же був смирний», – обізвалася Христя. «О, смирный, да он смирный, только больно много зашибает. Как жарнет, небу жарко, но того уж не знает, что и делает. На меня один раз ножом бросился. Не увернись я, вот так бы насквозь и прошел. О, бедовый!» «А завіщо ж він на вас зло таке мав?» «Как тебе сказать, за что? Ни за что. Первое, муж он, всегда пьяный. Как его пьяного любить жене? А второе, я их квартирант, ну вот он и начал ревновать ее ко мне». На той самий час вернулася Марина, несучи в руках пляшку горілки і під рукою півпалянички. «Се ви про того Ірода балакайте?» – спитала, викладаючи на стіл свою куплю. «О 100 чортів він мені. Хоч не згадуйте», – додала вона, хмурячись. «Ні-нет, не будем. Попочуйте-ка гостю», – сказав москаль. «Я не п'ю, їй-богу, нічого не п'ю. Спасибі вам», – подякувала Христя, коли Марина піднесла їй чарку горілки. «Ну, як хочеш», – отказала та і перекинула собі у рот чарку. «А горілка добра, випила б». «Да что же, как не пьет?» – умішався москаль. «Ну і не надо, я за нее вип'ю». І москаль, усміхаючись і кланяючись, вихилив одну, посмакував, крякнув, сказав «да, добре» і налив другу. Христя ще посиділа трохи, послухала, як Марина жартувала з москалем, випиваючи по повній, потім підвелася, попрощалася і пішла. «І к бісу, коли не хоч», – сказала Марина, як Христя на її прохання посидіти ще не здалася. «Ніс, копилиш, к бісу». «А бабенка ядрёная!» – скрикнув москаль. «Думаєш, путня що?» – сказала Марина. «Така ж боска, як і всі». «Значить, наш брат Сава. Ех, їдять її мухи!» – скрикнув удруге москаль, даючи Марині з усієї сили раза по спині. «Хоч би тебе като так копік!» – гукнула та, угинаючись, і стусонула москаля кулаком межі плечі. Розділ 12. Того ж дня увечері заїхав по неї колісник, і вони поїхали в губернію. Всю дорогу він був сумний та неговіркий, ще мов сумніший, ніж як виїжджали з кута. Христя думала про Довбнів і не питала, чого сумує старий. Він мовчав. Приїхавши другого дня надвечір, він зразу пішов на свою половину і заперся. У Христі серце болісно занило.
як вона глянула йому услід. Похнюпившись, поколихав він, наче п'яний. Вона довго не спала, думаючи про його, що прийшлося вислухати старому дома від жінки. Недаром він осунувся так, опустився. Їй здавалося, що він повинен її кликнути. Вона сама поривалася скільки раз іти до його. Чи не виговорив він перед нею свого лиха, чи не повеселішає хоч трохи. Та кожен раз її зостанавлювала перед зачиненими дверима думка. Він утомився з дороги і спить, хай завтра. Так Христя і заснула. А колісник? Він, поставивши світло на невеличкому столику в головах кроваті, ліг на спину, понурим поглядом озираючи хату. По стінах, оббитих темними шпалерами, по глухих кутках снували тіні. Одна біла оселя виблискувала, обдаючи хату з бліда-жовтуватим кольором. У тому в жовтуватому мороці по темних стінках снують його злякані думки. По глухих кутках вони ступаються і визирають до його таємним обличчям давньої давнини. Ось його батько, високий, кругловидий різник, котрому з почотом скидають шапки і низько вклоняються всі городянські міщани. Ось і мати, низька, натоптувана перекупка, говірка, балакуча, говори, мов горохом сипле, і все так до прикладу, все такими поговірками, котрих вона мала цілий ворог на всякий случай. Що не видума Петро Колісник, ніхто краще від його не видума. А послухати товстої Василини зостанавлювались не раз і пани серед базару, дивуючись, де в неї ті слова беруться, і думаючи, сам розум повертає її язиком. Всім навдивовижу далася та пара людей. І розумні, і живуть согласно, і сина того єдину свою дитину добру навчають не дома, а в школі, де й панські діти учаться. Дома балуватись буде, а до свого ремества привчати ще рано, казав батько. І справді, хто біля його дома буде дивитися? Ти в різницях, я на базарі, довела мати. Костик трохи не з того часу, як став лазити, покинутий був без призору батька й матері. Ріс собі самотою. Не закривала йому на ніч очей материна ласка, не будили ранком її пестощі. Матері нема дома, матері ніколи, чув він кожен раз від наймички-куховарки, що разом гляділа і за ним. А батько? Батько більше гримав на його. Страшно й тепер йому, коли він згадає свої дитячі літа. У тих людей, здається, не було серця у грудях, не було ласкавості в розмовах. У його різниці, у неї базари і більше нічого. Тільки він і чув нарікання батькове на малу таксу, тільки і вислуховував перекази материні про торг, а люди на їх заздрістю дивилися й казали: «От хто розживеться, багатіє». Непривітною стороною тих щоденних клопот становилося життя перед його молодими очима. Не будило воно чулості до людей, а здіймало заздрість, недовір'я. «Знай, ти не об'їдеш, тебе об'їдуть, на те торг», – казав батько, призвичаюючи сина до свого ремесла, коли той скінчив школу. І він розказав синові про всі ті плутні, які треба часом пустити, щоб збути товар. Син був покірним батьковим учеником. Викидати колінця, як звав батько крамарські плутні, приносило спершу йому таку утіху та радість. Не для кого трудимося, працюємо, не кому це все збираємо, як не для тебе, і не тобі, казала мати, додаючи, а ти гляди батьковського добра, гляди, не розволочи. Чим більше його матимеш, тим міцніше на ногах стоятимеш, більше почоту від людей, гроші, сила. У нашій міщанській постаті вони все. Що було йому робити, як не стати нараз накоченої колії? І люди наддавали хіті. Який батько, та такий син удався.
Правда, молода ще кров шпарко дзюрчала в молодих жилах, серце нудилось серед тих щоденних клопот, і Костянтин не раз, набравши цілу метку парубоцтва, заводив з ними забави. То догори дном жидівський шинок переверне, то ворота з двору, де є молода дівка, замчить на базар, вивісивши їх, мов щігля на здоровенній щоглі. Та й скоро і тим забавкам кінець настав. Пора, сину, тобі женитися. Он у сотника є дочка, хоч і невродлива, зате покірна дитина, та й не без приданого, казав батько. А через тиждень Костянтин був уже чоловіком. З того часу весь світ повився для його густою хмарою, з котрою йому ніколи не доводилось бачити сонця. У тому тумані робилося обходи та ошукування людей, з року на рік ширилось та прибільшувало добро. Померли батько й мати, та слава їх не померла. Син високо підняв ту славу угору, ставши рядчиком м'яса спершу на полк москалів, а далі й на увесь город. Про його говорили у кожній хаті, його прізвище було на язиці у кожного. Він став першим чоловіком, першим міщанином на усе місто. Те забавляло його, тішило серце. Та одно лихо, ні з ким було йому тієї слави ділити. Йому найближча й найдорожча людина його жінка труїла йому найкращі й найлюбіші хвилини в житті. Її несита ревність не давала йому покою ні на одну хвилину. Своя хата стала пеклом, з котрого приходилось тікати, і він тікав, хижко накидаючись на людські кишені і вивертаючи з їх усе, що там затаїлося. Він, здається, мстився над тими сіромамами, що, не маючи нічого, мали своє щастя. Боже, що він тільки не витворював на своєму віку, яких темних діл, людських сліз не лежить на його душі. Його, наче гарячого коня, підганяло хатнє нещастя. І досі він безперестанно мчався і от до чого домчався. Тепер він сидить рядом з панами, більше сам пан. Одно слово, колісників кут, колись графське гніздо, тепер його. Його. Та як йому воно досталося, якими скритними доріжками дійшло. Кинься земство до своїх грошей, і кут, і все пропало. Пропала й слава. Праця цілих років, турботи довгих часів усе наче помилом змете. Колись йому Загнибіда теж не гіршої руки крутій казав: «Ой, дограєшся ти, Косте, до свого. Опечуть і тебе колись, та так опечуть, як ще ти нікого досі не пік. Гляди лишень, чи то не було пророкуванням?» Чує його серце, настає та пророча хвилина. От земський наїзд швидко. Він був у рубця, і рубець якось здалека усе закидав, що треба б хоч раз повірити земську скриньку. Його ті слова, мов холодний ніж, доторкалися до його душі. Він ще не чув, щоб він колов або різав, він тільки чув гострий холод на горлі заліза. Оп'ять же і жінка, виговорюючи йому, казала про ту чутку, що ходить по місту. Он, каже, розказують, накупив землі на земські гроші, та й у їх і вигодовує бахурок. Бахурок. Христя, перша людина, котру він любить, більше усього на світі не що інше, як бахурка, не гіркий посміх гіркої долі. Ох, коли б можна вернути літ 30 назад, не була б вона бахурка, не був би і ти, Косте, тим, що тепер є, казав він сам собі. Не мутило б твою душу довгих літ безперестанне ошукування других людей. Жив би ти у глухому куточку села тихо та щасно. А то що з того, що винесло тебе у світ, вимчало у люди і поставило на показ на високому місці? Нащо? Для того, щоб усі бачили, як ти будеш летіть?
своєї високості сторч головою, щоб тикали на тебе пальцями, показуючи: он він, казнокрад, бахур. Колісникові стало страшно. Перший з роду раз він почув такий нестямний страх. Серце стало, кожна жилочка перестала кидатись, у кожному суставі похолонуло. Він чув, як у його волосся на голові жмутом піднімалося угору. Очі наче хотіли вискочити з баньок, а кругом ходором ходив світ. У тому неясному мороці сотні тисяч колихалися народу, ревучи та гукаючи: «Так йому й треба, собаці, собача й честь». Йому здалося, то настала послідня хвилина. З нічев'я рвонувся він, скрикнувши: «Прокляте життя!» і заходив по хаті. Він довго ходив. Усе кругом спало мертвим сном, навіки не доходило ніякого гуку, тільки його ступні, мов гіркі докори, роздавалися серед тієї немоти. Йому було сумно, гірко, і ще ставало сумніше і гірше, що йому ні від кого було ждати ні помочі, ні поради. На другий день Христя уздріла колісника і не пізнала. Похмурий ходив він по хаті, ледве ногами соваючи. Лице жовте осунулось. «Тату, що це з тобою?» – скрикнула вона. Він став і гостро на неї подивився. Так дивиться божевільний своїми палючими очима. У Христі серце несамовито забилося. «Ти недужий, недужий?» – допитувалась вона його. «Недужий, не спав і трішечки за усю ніч. Не буди мене», – сказав він, і виходячи з свою хату і зачиняючи за собою двері. Що це з ним таке? Не дай Боже. І Христя не договорила. Холодом пройняло її наскрізь. Куди вона тоді поткнеться? Що їй робити? Тільки що вона трошки заспокоїлась, тільки що прийшла до себе, як знову її іти у ту неприсипну гульню, у ті безперестанні побіганки. Їй пригадалися слова п'яненької Оришки: «А ти не смійся, тебе велике горе жде». Невже то були пророчі слова? Христя й чаю не пила, сновигаючи з хати в хату і не знаючи, що їй робити. А може, засне, переспить, тішилась її надія. І вона на пальчики покралася до його хати, бережно беручись за ручки дверей. Стиха стукнула плямка, стиха скрипнула половинка, і невеличка щілина засвітилася. Христя, затаївши зітхання, приложилася оком до тієї щілини. На ліжку на спині лежав колісник, згорнувши на грудях руки. Так їх умираючому складають. Лице бліде, злегка синювате, очі закриті. «Невже?» – подумала Христя, і в одну мить опинилася коло його. Колісник ворухнувся, застогнав і схилив трохи набік голову. Христя одійшла набік, щоб не видно її було, коли часом він лупне очима. Довго стояла вона, дивлячись на його, на неголене заросле срібними остами лице. Вона ще недавно було гладеньке, зовсім кругле, тепер його щось витягло. Декілька зморщок пройшло по йому і вподовж, і впоперек. О, який він старий став зразу! Старий, а все добрий чоловік, подумала вона, і тихо покралася назад. Важкі думки не покидали її увесь день. Почуття лиха носилося над нею і не давало спокою. Господи, та невже ж? Тільки що збігло на лад, тільки що заклюнулося щастя, та знову воно утікає від тебе, знову ти одинока серед сторонніх людей, серед чужої чужини. Колісник аж увечері кинувсь. Його сон хоч і підкріпив, та все ж не вернув спокою. На лиці зосталися сліди важких дум пережитого лиха. «Налякав ти мене», – чуло сказала йому Христя, даючи йому чай. Він тільки поскромадив у потилиці і нічого не сказав. «Ти ще й досі не при собі. Може б лікаря кликнути?»
Лікаря. Лікар поможе. Не поможе бабі кадило, коли бабу сказило, – отказав він, гостро дивлячись на неї, болісно усміхаючись. Тобі не до смішків, а ти смієшся, з плачем отказала вона і похнюпилась. Він нестямно схопився за голову. Боже, хоч ти не муч мене, скрикнув і побіг у свою хату, зачиняючи за собою двері. І знову цілу ніч чулися його важкі ступні важкої ходи. Блідий світ ранку ще застав його на ногах, понурого та похилого. «Одно, що зосталось», – сказав він, підходячи до ліжка і дивлячись на подушки, – «збожеволіти. Як все не поможе, ніщо не поможе», – махнувши рукою, додав і ліг на постелю, закривши голову подушкою. З дня на день Колісник робився все чудніше та чудніше. День спить, ніч гуляє, часто сам з собою балакає. «Ану, погадай, Косте, чи той на сей раз перевезе тебе кривий кінь?» – питав він сам себе. «Перевезе? Не перевезе. Перевезе, не перевезе», – казав він, розтуляючи раз по раз то той, то другий кулак і з острахом позираючи на свої долоні. Потім утихне, задумається. Хоч би одна близька душа біля тебе, скрикне і сумний та похмурий засновигає по хаті. Так проходили дні за днями. Колісник і ногою не виходив з хати, не виходила й Христя нікуди. Їй бажалося провідати Довбню, та як його кинути, татуся, самого. А тим часом наближався наїзд. По городу ходила чутка, що цей наїзд повинен бути дуже цікавим, що годі так на слово вірити виборним членам, пора хоч раз гарненько подивитися, що ними зроблено, і чи цілі лиш припоручені декому грошики. Дехто з болем указував прямо на крадіжку і шкодував, що казна припоручила громаді грошову часть. Не треба б всього було робити. Ну, земство, хай би воно розпорядки робило, а грошима казна завідувала. Другі зовсім не бачили ніякої користі з земства і казали: «Ще одна драчка, а для уряду обуза. Раз коневі попустити поводи, дай показати свої норови, то вже трудно одучити. Попомните моє слово, з цього земства щось лихе вийде». Треті жалілися, що мужиччя натюрили в земство, буцім воно куди й чемне, через те і крадіжка, і шахранина громадських грошей. Пусти, кажуть, свиню за стіл, то вона і ноги на стіл. Багато ходило по городу з судів, пересудів, та не чув того нічого Колісник, сидячи дома. Раз до його прислали з управи довідатись, чи приїхав. Так він сторожа вилаяв і прогнав. Удруге прислали бумагу: «Давай отчот наїзду». Колісник ще більше задумався. Потім почав щось писати. Одно напише, порве та знову друге починає. І знову рве, і знову пише. З тиждень писав він, а потім на все махнув рукою і повеселів. Христя бачила, що то якась непевна якась веселість була. Оже мовчала. Та й що їй було казати? На другий день він почав наряджатися. «Куди се?» – спитала Христя. «В управу. У нас тепер наїзд, забула?» Довго він наряджався і вийшов до неї, вибілений та вичищений. «От що», – сказав він, мнучись, – «не забувай свого завіту. Мене не стане, помолися за мене». Христя скинула на його здивований погляд. Колісник надівав верхню одежу. «Ти б, може, пішла провідати Довбню?» – спитався і пішов. «А справді, – подумала Христя, – піду. Чи признає то він мене?» «Все рівно не пізнає, сама признаюся. Може, йому полегшає, коли побачить, що не всі одвертаються від його, як жінка одвернулася». І Христя, прибравшись, пішла в шпиталь. Їй там сказали, що ще рано.
Прихожих пускають до болящих тоді тільки, як скінчить лікар свої обходи. Христя пішла в садок проходитись. День був ясний та тихий. Сонце привітно світило і гріло, як воно завжди гріє восени. На вулиці серед хмар пилу жарко, зате в холодочку та в садочку саме добре. Дерево не те, що з весни зелене-зелене, як рута, а прибралося в різні кольори, від блідо-жовтого до жовто-гарячого. Здалека здавалося, мов воно зацвіло такими квітками. Христя увійшла в садок і сіла спочити на першій примості в холодочку. З глухого кінця садка доносився гомін, по вичищених доріжках сновигали болящі у білих шликах, у жовтих балахонах. У Христі серце замліло, дивлячись на їх бліді замлілі обличчя, що мовчки снували, мов ті жовті тіні на сонячній стороні. А може, й він там, де між ними, подумала вона і пішла походити, заглядаючи кожному у вічі, пізнаючи, чи нема між ними довбні. Вона обходила увесь садок, усі доріжки і нігде його не стріла. Потім вернулася назад. З того місця видно усюди, видно, що робиться в садку, в дворі, коло шпиталю. Он невеличка шкінька на лихому возі привезла до шпиталю болящого. Голова і лице його були завернені ганчірками, зверху прикритий він рядниною, а ззаду йшла похила жіноча постать. То, певно, жінка привезла свого чоловіка. Он 4 прислужники несли на носилках щось жовте, котре так важко стогнало. Он вибіг хтось шпиталю з мідним тазом і линув у яму щось червоне. То кров, може. А там, з глухої хвіртки, наче вітер, вибігла трохи негола жінка і, плещучи в долоні, помчалася геть за двір. За нею навздогінці кинулося чимало прислужників. Хтось десь кричав: «Так ви усе дивитесь! Так глядіте! Божевільно випустили! Ловіть, ловіть!» І всі, аж земля гула, погналися за нею. Через скільки часу її вели 2 чоловіки за руки, а вона, розпатлана, прихилялася то до того, то до другого, видно, наче кусалася, бо пручалась вирватись. Привівши до хвіртки, один з чоловіків штовхнув її, і вона сторч пролетіла у двір. Нестямний регіт привітав штовхуна, а той, крякнувши, скаржився, що біда з цими божевільними. Так і бережися, щоб чого не нашкодили. Та здорові прокляті, сказано, нечиста сила їх обуяла. Так он воно, чого люди розуму позбуваються. Нечиста сила їх плутає. Хто ж заборонить їй напастися на кожного? Подумала Христя. Це місце мученьки людської та всякої хвороби таким їй страшним здалося, що вона мала була тікати та згадала, ще не дозналась нічого про довбню. Пішла знову до контори. «Довбня? Довбня», – замовив смотритель. «Був такий у білій гарячці, здається, видужав. Я зараз». І він метнувся у другу хату, а звідти вийшов, сказав, що вже 3-й день, як довбня виписався. «Отак же, от і зібралася провідати», – подумала Христя, вертаючись додому. «Де ж тепер його я стріну? У кого?» – спитаю. Похила йшла вона вулицею і думала про божевільну жінку. Думки її, плутаючись та нанизуючись одна на другу, черкнулися колісника. Чудний він став, коли б ще не позбувся розуму. Он сьогодні так їлось наплів перед тим, як виходив. Ну що, як не дай Боже позбудеться? І її наскрізь пронизав якийсь гострий холод. «А, Христя! Здорова, чорноброва!» Роздався коло неї знайомий голос. Христя підняла голову, перед нею стояв Проценко. На всій вулиці не було нікого, тільки їх 2. «Та де се ти була, моє давнє кохання?» – питав він, зазираючи у її похмурі очі. «Я була в шпиталі, ходила провідати довбню. Шкода, опізнилася, він уже 3-й день як виписався». «Так, мені й там сказали. А де ж він тепер?»
Де, певно, добрався до першого шинку та й засів там. Чого ж так гостро на мене дивишся? А ти й трохи не перемінилася, ще, мов, краща стала. Ех, шельмство. Ходім, я тебе проведу. Коли нікого на вулиці немає, то тоді й проведу, виступаючи вперед, ущипнула Христя. Чудна ти. Був колись вільний птах, та пообрубували крила, отказав він, поспішаючи за нею. Ага, знайшлися такі, усміхнулася вона. Пройшли скільки ступнів мовчки. Чого це вас ніде не видно? То, бувало, до Костянтина Петровича забігаєте провідати, а тепер і ви отсуралися. Мошенник твій Костянтин Петрович, плутяга. Он то що, випалив він. Вона звела на його здивований погляд. Як саме? А так, накрав земських грошей, накупив собі маєтків. Яких? А там кут купив у якогось грапа. Чи що, чорт його знає. Тільки 20 тисяч не долічитися. Сьогодні там у земстві таке, що тільки держись, під суд його отдали. У Христі перед очима заходили зелені кружала. Все їй тепер стало відомо, і його чудні речі, і його запеклий сум. Так он воно що? Їй здавалося, що земля під нею колишиться і її хитає. Вона не йде, а біжить, а їй, здається, ледве ногами пересуває. Вони у неї, мов, не свої. «Та чого ти летиш, як навісна?» – гукає він до неї. Вона чує, що далі немає її ходи, не достає чим дихати, світ витушкою крутиться кругом неї. Вона стала під забором передихнути, спочити трохи. «Ага», – радісно граючи очима, сказав він, підходячи до неї. «До самого живого дійшло? Що, тепер знову на розпуття? Знаєш що, коли не хоч пропасти, кидай мерщій свого старого друга та наймайся до моєї жінки у горничні. Тільки ані чичирк. Добре буде, Христе, я не забув давнього». Важко дишучи і метаючи очима стріли, казав він. «Все я пам'ятаю, все. Мені хочеться тобі як-небудь добро зробити». Перед очима її знову зникнув світ. Замість його темно-зелений морок клуботав кругом неї. «Геть від мене, Іроде! Сатано!» – нестямно скрикнула вона і пустилася, наче стріла від його. Вона нічого не бачила, не чула. Не бачила, як він зло подивився услід, їй не чула, як гірко вимовив. «Ну, я ж тебе доїду, шлюшище!» І, повернувшись, пішов далі. А вона не йшла, летіла. З-під воріт одного дому собака гавкнув і погнався за нею. Та куди тій собаці догнати її? На повороті хтось толкнув. У сусідній вулиці підняли регіт. «Що то за лисиця так тікає?» – хтось крикнув. «Федоре, ану, доганяй своїм жеребцем, чи доженеш?» – зареготався один звозчик до другого. «Та що воно таке?» – питає той. «Видно, у добрих бувалицях була, ач закуріла. Поїдьмо?» «Що воно справді?» І два звозчика один проти другого навперейми помчалися за нею навздогінці. Аж жулиця гуде від їх бігу, аж іскри сиплються з-під кінських копит, а Христі байдуже, одне чеше, мов її хто ззаду підганяє. Ось уже вона і в своїй улиці. Он уже і той дім, де вона живе, видно. Ще трохи, ще, і вона до рундука добігає. Двері з вулиці там завжди заперті, і щоб увійти, треба дзвонити. Вона забула про те і з усього розгону налягла на половинки дверей. Ті на сей раз не були заперті і з грюком розчинилися. Вона кинулась уперед, як укопана стала. Перед нею на піддашковій бантині, на товстому шнурі, спокійно висів колісник. Христя хитнулася, скрикнула і з усіх чотирьох повалилася навзніч. Під рундуком тільки загуло
як вона упала. Розділ 13. «Де се я? Що зо мною?» були її перші слова, коли вона прийшла до помки. Кругом тихо, темно. Щось шелестить під нею. Та це солома. Звідкіля? Де вона взялася? А то, що вгорі, з глухого куточка сіріє. Кругом так вогко, сумно. Се вона у льоху чи під землею. І то крізь одушину доходить неясний світ. Господи, як вона піймана сюди? Чого і за що піймана? Вона підвелася, сіла і почала пригадувати. Голова в неї крутилася, в вухах дзвонило, а їй здавалося, що земля під нею тіпається і її хитає. Від немочі вона знову лягла. Щось пробігло по лиці, щось укусило за шию. Вона махнула рукою і роздавила блощицю. Як навісна вона скочила, зразу усе пригадала. Так, вона перед собою бачить Проценка, він їй щось шепоче. «Добра тобі хочу, іди у наймички до моєї жінки». Що вона сказала? «Не діждеш». Вона пам'ятає, як кинулась від його, пам'ятає, як добігла до рундука, ускочила в двері, і перед нею затіліпався на вірьовці труп колісників. Серце в неї заболіло, щось важке підійшло під горло і наче руками здавило. Далі все повелося забуттям, темнотою. То було з нею. А тепер? Де вона? Чого сюди забралася? Хто її закинув сюди? Як не пригадує Христя, як не розкидає свою споминку, нічого не пригадає. Помацки покралася вона до одушини, що сіріла вгорі, стала проти неї, простягає руки, хоче піймати, а одушина все мов вище та вище піднімається. Вона аж навспинячки стає, махає рукою і об залізну штабу торкнулася пальцями. Холодом пронизало її наскрізь. «Та це тюрма!» Трохи не скрикнула вона. «Вона у тюрмі, вона...» «За що?» Сльози давили її. Видно, щось зробила вона, коли її вкинули у тюрму. Оце так. Ще вчора була між людьми, їх клопоти клопотали її. А сьогодні одрізалась від їх навіки сими чорними стінами. Ще вчора качалася на м'якій перині, панувала, а сьогодні на гнилій соломі, у тюрмі. Так це та напасть, про яку плескала баба Оришка. Господи, за що ж, про що? Кому вона лихо заподіяла? Кому хоч бажала чого злого? Сльози градом полили з її очей, і вона, припавши лицем до колючої соломи, неутішно плакала. Кругом неї чорна ніч, тиша незамутна, і тільки її важке та гірке зітхання порушує ту німу тишину. Довго вона плакала, поки знову забулась і заснула. Прокинулась, крізь невеличке віконце під оселею, перевите залізними штабами, пробивався ясний сонячний світ. По жовтій соломі стрибає він, наче хто іскри розсипав, а кругом морок. Стіни покриті цвіллю та чорними плямами. Здавалось, їй ступилися, наміряючи її придавити. З якогось далека доносився до неї стук і гомін. Ось наче над її головою щось загарчало, і непримічені нею двері розчинилися. «Ей, ти! Спіш там, аля калєла?» – хтось обізвався. «По-барськи почивати зволіш. Подь сюда!» «Це я?» – спитала Христя. «Да уж ніхто, ти!» Христя підвелася, на дверях стояв москаль. «Да живій, живій! Що, словно не живая?» – гукав він на неї. Неумита, нечесана, вона як устала, так і пішла за ним, думаючи, на яку ж все нову муку ведуть її. Її увели у якусь здорову хату. «Посиди здесь, пообожди, сейчас пристав вийдет». Тоді тільки догадалася Христя, що то вона була в чорній, при поліції, і ще більше здивувалася, коли перед нею появився книж. «А, се ти, прачко, се ти, співухо», – замовив він. «Що ж, ти добре виспалась у моїй панській опочивальні? Опочивальня добра і м'яка, і тиха, не те, що у колісника на перині.
Христя, стоячи перед ним, заплакала. «Чого ж ти плачеш? Хіба я тебе б'ю?» Пронизуючи її гострим поглядом, сказав він. «Годі ж, годі, перестань. Скажи краще, що ти знаєш про колісника. Чого він повісився? Може, сама й помагала?» Я, якби знала, що таке буде, то ні за що з дому б не вийшла. Хіба тебе дома не було? А де ж ти була?» Христя розказала все, як було, не втаїла й того, що Проценко нашіптував їй. Книж тільки свиснув і заходив по хаті, позираючи скоса на Христю. «Що ж ти тепер будеш робити?» – нешвидко спитав він після того, як вона замовкла. «А що ж мені тепер робити? Станеш у горничні до Проценка?» «Чого я там у нього не бачила? Мені коли б вернули мою одежу». «Угу, одежу», – промигукнув Книж і знову заходив по хаті. «Ти краще зостанься у мене». «Чого я тут зостануся? Щоб блошиці з'їли?» «Ні, не там, не в чорній, а там, на моїй половині». «Та й що? Та й нічого. І одежу візьмеш, і оправити тебе швидше можна. А що знаєш, поки діло скінчиться, то справді блощиці попотнуть?» У Христі голова похилилася. Он куди знову кинула її доля, он на яку стежку напрямила її безталання. А вона думала уже… Що вона думала? Ні, ще вона не пропаща, коли її врода не зносилася. І Христя так з-під лоба стрільнула на Книша своїми чорними очима, що по його широкому обличчю наче сонце заграло. «Так ти согласна?» – запинаючись, спитав Книж і, підійшовши, узяв її за круглий підборідок. Христя лукаво опустила очі. «Ну глянь же, глянь на мене», – увесь тіпаючи, зашептав він. «Я нічого не їла, мені їсти хочеться», – придавлюючи злегка своєю щокою його руку, мовила вона. Він, наче що опекло його, зразу висмикнув руку. «Іванов!» – гукнув. Перед ним, наче з-під землі, виріс москаль. «Одведи її до мене та дай їй їсти. Самовар готов? Готов, ваше високоблагородіє?» «Слушаюсь, ваше високоблагородіє». І він повів Христю на приставську половину. А ввечері Христя удвох з Книшем уже розпивали чаї. Пляшка рому стояла на столі. Книж раз по раз підливав у неї у свій і без того темний стакан. Лице його як жар жевріло, а очі, наче розпалені углі, горіли. Він вів веселу розмову, щипаючи раз по раз її пухку щічку. Христя пестилася, то опускала очі додолу, то стріляла ними так, наче наскрізь хотіла Книша пройняти. Їй було весело. Теплий чай, привітна розмова і гріли, і веселили її. Один раз, коли вона простягла руку до пляшки, щоб собі у чай налити, їй здалося, наче синє колісникове лице з зажмуреними очима виглянуло з-під пляшки. Вона струснулася і линула рому більше, чим треба. «Що ти, злякалась чого?» – спитав Книж, а вона зиркнула на його. Ухопила стакан. «Давай пити!» – скрикнула, цокнулась з ним і за одним махом не зоставила нічого в стакані. В голові у неї зашуміло, в очах іскри зайнялися. Своєю червоною та як огонь гарячою щокою вона склонилася на плече до його. Перед її п'яними очима стояла її давня доля. Та доля, коли вона була ще співачкою і вихвалялася перед людьми своєю гульнею, своїми запоями. Як тоді не гірко було, як не тяжко щось усе ссало за серце, зате весело. Вогні горять, музика грає, люди цілими хвилями набігають, подруга шепче на вухо: «Он той чорнявий купчик задивився на тебе?» Або «Он як гусарин покручує вуса і дивиться, як кіт на мишу. А ти наче не примічаєш нічого, стоїш і підтягуєш пісню». Скінчилась вона, остогидла та осточортіла. І купчик, і гусарин кидаються до тебе, і наперебій один перед другим вечерять присоглашають. А там смачні наїдки, добре вино, п'яне. Весело, весело.
І Христя, стрибнувши, почала показувати книшеві, чому її учено в арф'янках. Як і коли моргнути, що на показ виставляти, то були п'яні заводи голосу, срамні постанови голого жіночого тіла. Книж аж трусився, дивлячись на неї, а очі у його, як у хижого звіра, горіли. На другий день, коли він пішов по службі, а вона зосталася сама у хаті, їй пригадалося вчорашнє, і нестямно важкі думи облягли її зачмелену голову. Хто вона? Що вона? Чи давно тішила неситу жагу одного, ще труп його не вспів задубіти, а вона вже перед другим ламається? Що вона? Усякий товар має свою ціну, а вона, як та іграшка, переходить з рук у руки. Ніхто її не питає, що вона стоє. Стрічне й поперічне бере її, пограється, полюбується і кине. Доки ж і поки так буде, поки одлетить її краса молода і врода красна. А там прокляте життя, собача доля. І в обід вона знову напилася, щоб не думати, щоб забутися. Минув тиждень. Той тиждень тільки й було говору та гомону по городу, що за колісника. Виявилось, які порядки заведено в земстві, скільки перейшло через колісникові руки грошей, які трати оправдані, які ні. У наїзді піднялась така буря, така завіруха, світу не видно. То що ми одно балакаємо та балакаємо? Хто сповне крадіжку, хто верне втрати? Спитався Лошаков. На управу, кричали одні. На того, хто неохайно дивився за громадським добром, піддавали другі. Під суд усіх, гукали треті. Предсідатель і члени, як тінь, ходили. Оце невинне спасіння, оце лихо. Чим ми винуваті, оправдувались ті. Хто вибирав усяких плутях та пройдисвітів? Казали тоді, нащо мужика пускати до такого поважного стану? Не доставало, щоб ще повибирали волосних писарів. 3 дні йшла буча та сварка. На 4-й председатель доложив, що колісник купив великий маєток на своє імення. Чи не краще попрохати уряд заарештувати все його добро? Усім трохи полегшало. Слава Богу, знайшли чим розв'язати цю каторжну зав'язку. Прохати уряд, усі в один голос загомоніли. Та тут саме председателя викликали. На його імення прийшла нужна бумага від уряду. Що то? Може, знову яка напасть? Через скільки часу той вернувся веселий з папером в руках. Панове, радість, велика радість. А що таке? Губернатор прислав духовне завіщання покійного. Веселий кут, на куплю котрого колісник узяв 20 тисяч земських грошей, він передає земству. «Ура!» – хтось гукнув. «Ура!» – піддержали другі. А знаєте, він чесний чоловік був. Чи другий би зробив так? Ніколи. Дурний тільки. Виявив би усе перед нами, сказав, беріть моє добро. І ми б йому простили його провинність, ще б і на місці дослужувати зоставили. А то так запакував себе. Шкода. І всі загомоніли про нещасну долю людську. Що таке життя чоловіче? Дим та й годі. Б'ється він, плутається. От вискоче, от вилізе на сухе, а тут на тобі. Спіткнувся і завис на бантині. Чоловік, як от трава, дні його, як от цвіт зелений, проговорив Рубець. Це так сподобалось всьому наїздові, що його на місце колісника крикнули вибрати. Єдиногласно. Хтось гукнув єдиногласно. Роздалося з усіх кутків. Та тут піднявся один з козачих гласних у сірій сірячині. «Ні, ми не хочемо єдиногласно», – сказав він. «Ми знаємо, як пан Рубець бігав по панах і кланявся всім у ноги, щоб вибрати. Ми знаємо пана Рубця як колишнього секретаря у думі, а на це місце треба чоловіка, тямучого у хазяйстві». «То, може быть, ви желаєте балотироваться?» – підвівшись, спитав Лошаков і додав, зло усміхаючись.
Мы рады будем и вас избрать. Был же колесник, а теперь и ви будете». «Я не домагаюся панської ласки», – отказав сіряк, «а я прошу робити по закону». «Ну что же, баллотировать так баллотировать», – сказав Лошаков, дивлячись на часи. «Пора же и обедать». Кинули на шари і вибрали Рубця 75 голосами замість 50. «Ну что, вы удовлетворены?» – спитав Лошаков сіряка, виходячи з собрания. «Ведь вы знали, что изберут Рубца. Не все ли равно баллотировкой или единогласно?» Знав та не знав, скільки з тих панів, що кричали єдиногласно, самі бажали б сісти на колісникове місце. А тепер от дізнався. Нас темних усього 3 душі, а 50 чорних навалили. От тобі єдиногласно. Лошаков сердито глянув на Сірого і, нічого не сказавши, пройшов далі. А ввечері у Лошакова на роз'їзному бенкеті була рада. Як би так зробити, щоб переполовинити мужика у земстві? «Помилуйте, у губернском наїзді отак викрикнуть, а на уїздах їх царство, председателями своїх вибирають членами. Хіба нашого брата-бідака, котрий з самого малку службову лямку тяг, мало є?» «Да, об этом нужно будет подумать», – сказав Лошаков. «Постарайтеся. А ми знаєте що? Навіщо нам той кут здався? Заплатіть 20 тисяч та й візьміть собі, він більше стоє». Лошаков нічого на це не сказав, а тільки, кланяючись усім, плескав. Постараюсь. Дещо з цього доходило і до Христі. П'яний книж поміж розмовою доводив їй потроху, що робилось і що говорилося в місті. Вона слухала все те, позіхаючи. Що вона? І що їй до того земства? Вона знає одно, пани б'ються, а в мужиків будуть чуби боліти. Вона тільки попитала, чи зостанеться заправляти кутом Кирило, і чи городами та ставом будуть слобожани володіти. «Який Кирило? Які слобожани?» – спитав книж. Вона розказала своє життя у куті. «Ну, навряд», – сказав він. «Що ж вони зроблять з кутом?» «Продадуть, та й годі». Христі стало шкода і колісника, і Кирила, і слобожан. Вона немало сама постаралася, поки довела діло до згоди, і от тепер її турботи, як дим, розлетілися. Щоб позбутися досади, вона за обідом наклюкалась і лягла спати. Увечері книж приніс до неї другу новину. «А знаєш, кого вибрали на місце колісника?» «Кого?» «З будяка Рубця». «Рубця?» – скрикнула Христя. «Я йому служила колись. Тепер тільки дізнався книж, де він її раніше сього бачив. То ти Проценкових рук не втекла?» «Його? Бодай йому добра не було, ще й тепер все лащиться, де стріне. О, він вашого брата любить, спуску нігде не дає». «А де тепер Довбня?» – спитала, помовчавши Христя. «По шинках шляється. Раз у мене в Чорній ночував». «За що?» «П'яного знайшли під тином. Бажала б я його бачити». «А що, із ним зналася?» «Я жила у їх, як одійшла від Рубця. Він добрий чоловік. Та його жінка, хоч і колишня подруга моя, а лиха людина. Як переїжджали з куту, я забігала до неї. У пустці живе з москалем. І рада, що чоловіка здихалась». «З чого ж він живе?» «Хто?» «Та Довбня ж. А чорт його знає. Удень біля суду швендіє, піймає якого мужика, настроче йому прошеніє, от і є на випивку». «А в нас добре, що не купована», – усміхнулася Христя. «Пий і п'яним ніколи не будеш». «От та ти ціла шельма», – обізвав її книж, помітивши лукавий посміх у її очах. «Я не шельма, а я шельмочка», – пестливо отказала вона. Книж залився веселим реготом. «Знаєш що, Христе, мене, може, переведуть швидко з цього місця на друге. Ти поїдеш зо мною». «Куди?» «Не знаю ще куди, може, і в Н». «Туди я ні за що не поїду. Чому? Там усе знайомі люди. З села наїдуть, пізнають,
А тобі що? Нічого, тільки я не поїду туди. Ну, а в друге місце? Звідси нікуди не хочу. Я б одного бажала, коли б ви пристроїли мене тут де-небудь. Де ж я тебе пристрою? У гостинниці де? Сказали якому-небудь гостинникові, щоб дав мені хату. А платити хто буде? Не без добрих людей, зітхнувши, отказала Христя. Гуляй, значить. А що ж мені більше робити? Трохи не з плачем вимовила Христя. Другі гірші від мене, та й усього в них є. Я тільки одна, дурна така, що досі нічого не нажила. Розмова на якийсь час запнулася, Христя сиділа похнюпившись, Книж мовчки міряв хату своїми довгими ступнями. «Дурне ти надумала», – сказав він перегодом, – «тобі зо мною краще буде. То біганина та неспокій, а то хазяйкою дома жила б у мене». «Була вже я такою хазяйкою», – знову зітхнувши, сказала вона. «Як хочеш, я не держу тебе. Кажу тільки, тобі гірше буде. Уже не буде гірше, як є». Того дня вони більше не говорили. Книж бігав по службі, а Христя, сидячи дома, думала про своє життя. Господи, до чого вона дійшла? До чого довели її добрі люди та лихе життя? Коли б мати устала та глянула на неї, у той час, коли вона прохала Книша помістити її в гостиниці, що б вона сказала? Умерла б знову і більше не бажала б уставати. Що ж їй робити? Що їй казати? Їхати з Книшем? Ні за що. Остогидлий та осточортілий. Коли б вона не боялася його, вона б і одного дня тут не була. А то цілуй його, пести п'яну пику. Хіба не гірше їй тепер? То хоч вільна ти, а то так і бійся, запруть тебе у той каторжний блощинник, або ще й далі завдадуть. Коли піймалася мишка у руки котові, твори його волю, тіш його серце, регочися, перекидайся. Що до того, що тобі слізки, або йому смішки? Книж прийшов перед світом. Ну, тепер, Христе, прощайся зі мною. Їду я вен. Так швидко? Так, назначили помощником справника. Оце з товариством могорчували. А як же я? За тебе я говорив одному чоловікові. Ну, обіцяв. Добрий мій, любий мій, скрикнула вона, чіпляючись на його шиї. А все тобі б краще їхати зо мною. Звісно, не зараз. Тепер ти перейдеш у гостиницю, а я поїду, роздивлюся, квартиру найму. Чуєш? Чую, отказала Христя, думаючи, перемісти мене з цього пекла, до віку моя нога не буде у тебе. Уже Христя цілий місяць живе в гостиниці. День спить, ніч гуляє. Де сама вона не була, кого в неї не перебуло, і все те безпросипне п'яне, зачуміло завзяте, безмірно розкидчасте. Вино річкою лється, гроші наче полова сиплються. Скільки їх перейшло через Христині руки? А де вони? Тільки й того, що пошила собі нове плаття, купила шляпку, сорочок. Останнє все до хазяїна йде. Легко сказати, за одну хату 50 рублів у місяць дати. А їсти захоче вона, то беруть з неї не як з усіх голодних людей, а удвоє більше. У 5 же прийде до неї хто, плати карбованця. Прислужники собі по полтиннику правлять за те, що дають знайомим. Що вона, корова, котру безперестанно доять, щоб більше узяти користі? Та й корова позбудеться молока, а вона? Уже в неї очі від безсонних нічок потускніли, личко поблідло, пожовкло. Щоб закрасити його, приходилося підмальовувати червцем. І вона малювала. Як у того душогуба з-перед очей не сходять зарізані душі, так у неї не сходило почуття чогось недоброго, чогось лихого. І як той, щоб забутися, іде на нове душогубство, чужою кров'ю заливає свій перший слизький ступінь, так і вона, прийшовши до помки, заливала себе вином.
Від його весело стає на душі, серце скоріше б'ється, кров шпарче бігає по жилах, а в голові вихор думок та гадок, легких, як тінь, шумуючих, як вода у прірві. Який сказ знайшов на неї, якась несамовита хвиля підхопила її і кудись мчала. Вона не намагалася здержатись, хай несе. І понесло Христю у плин за водою. Та й донесло до шпиталю. Тіло її покрилося струпом, лице услалося синіми плямами, на лобі з кулак завбільшки вигнало гниючу гулю. Горло боліло, голос, як розбитий чавун, хрипів. А далі зовсім спав. Не говорила вона, а щось стиха сичала. Розділ 14. На дворі стояла осіння негода, дощ та грязюка, грязюка та дощ. Небо заслалося непроглядними хмарами, з землі встає важка пара і закриває від очей світ білий. Якісь померки стоять над землею, і люди снували у тому мутному світі, наче непривітні тіні. Вечоріло. Над землею розіслалася чорна ніч. По хатах запалювали світло, по вулицях ліхтарні. Жовтий світ їх мутними кружалами стояв у густому мороці ночі і ледве-ледве освічував те місце, де стояли ліхтарні. За їх жовтим кружалом починалася непроглядна темнота, чулося шльопання важкої ноги по невилазній калюці, прокльони на дощ, на негоду. Все поспішало додому, всяке шукало собі захисту, ховалося по хатах. Одні хурщики торохтіли по опустілих вулицях, вигукуючи охриплими від негоди голосами. «Давай, давай!» Ніхто їх не кликав, луна не розносила їх глухого гуку, і від суму вони знай переїжджали з одного місця на друге. Не дивлячись на таку твань та негоду, земський наїзд нині одного разу не був такий людний, як тепер. Земський дом, наче купа багаття, палав світлом від гори до самого низу. По всіх хатах і проходах повно гласних, котрі то снують сюди-туди, то збираються вкупи, то знову розходяться. Тут і світліші князі, і вельможні пани, і заможні дуки купці, і наш брат Сіра Сіромаха. Слово по слову, ціле море слів, гук і гам стоїть, мов велику перед рійбою. Що ж за діло зібрало сих людей докупи? Що за рада зібрала їх з близьких і дальніх країв і повітів? А ось увійдім і послухаймо. Дзвоник предсідателя давно вже гуде і ззиває до місця гласних, що розтеклися по всіх усюдах, гомоніли одне з другим, гвалтуючи цілими купами. «Господа, прошу занять места! Господа, прошу занять места!» – гука предсідатель, утомившись дзвонити. І, перегодивши, знову дзвоне. «Чуєте, дзвонять! Буде, годі!» – почувалося то там, то там. І поодинокі тузи, отстаюючи від купи, простуючи до місця, тоді як юркі сухоребрики розмахують руками, щось гаряче доказуючи, сиві бороди порозкидавшись по залі, крізь окуляри обдивляються купи, а товстопузі купці, стоячи під дверима, пихтять та втираються червоними платками. Одні сірі сироманці, скупившись у кутку під стіною, смиренно стоять собі, похнюпивши голову, мов винуваті, котрих зібрали судити. «Господа, прошу занять места. Еще много предстоит нам рассмотреть вопросов», – знову гука предсідатель. «Чуєте, чуєте?» І купи шарахались до місць. Гомін та риб, чобіт та гомін. І тільки дзвоник, мов скигля собача, голосно та тонко роздається серед того глухого гуку. Аж ось посідали гласні. Дзвоник вгаває. Тихо, хіба то пронесеться неясне шептання. «Господа», – почав председатель, – «теперь нам предстоит вопрос о растрате бывшим членам управы Колесниковым
20 тысяч земских денег. Прошу вашего внимания. Вопрос о растрате столь значительной суммы уже сам собой представляет довольно серьезный вопрос. Но серьезность его усложняется еще тем печальным обстоятельством, что к стыду нашему, должен сознаться, представляет не единичное явление. Та гроші за колісника заплачені. Не то спиталася, не то прямо казала якась сіра свита. Да, деньги внесены, но я вовсе не о том говорю. Я говорю о самом явлении. Оно столь необычайно, столь часто начало повторяться в последнее время, что я просил бы вас обратить на это свое серьезное внимание и в настоящее заседание рядом мер положить раз и навсегда предел такому печальному положению. Який же преділ положити? Під суд злодія, ось увесь преділ. Я прошу не перебивать меня. Слово за мною, и моя мысль впереди. Послухаємо. Господа, скрикнув червоніючий председатель, я того лишу слова, кто еще раз переб'єт меня. І, посовавшись на місці, знову почав. Плавно і красно лилась його бурхлива річ, часами на хвилинку стихаючи, видно для передишки, бо через другу хвилину знову знімалася бурхлива, як вихор, котрий все ломе, зміта, грізна, як той грім, що розбиває всяку заборону на своєму сліду. Без жалю, немилосердно він катував лихую замашку до крадіжки, безчестив злодійські заміри, окидаючи усіх своїм поїдливим поглядом, уриваючись в кожну душу своїм дзвінким та гудючим голосом. «Таковы, господа, печальные последствия простой кражи», — сказав він, переводячи духа. «Неуважение к чужой собственности, разрушение общественного спокойствия, шаткость религиозных убеждений. Но во сколько раз преступнее, во сколько раз позорнее кража или растрата общественного добра», – гукнув він, наче випалив з рушниці. Він не знаходив слова, яким би можна було охрестити той порок, збагнути і вирікти його гіркі шкоди та утрати. Дивно, що земля не розійдеться під ногами такого злочинця і не пожре відразу, що грім небесний не положить його на місце, як тільки зла думка здійметься в його голові. Живе ж така огида і паскудить світ і людей. Ми, не знаючи спершу нічого, живемо з ним, братаємось, хліб-сіль водимо вкупі, а потім, як виявиться, другі кивають і на нас? Одного, мов поля ягода, з одного глека пили? Нет, господа, нам нужно обелить себя в глазах честолюбивых интриганов, которые не задумаются бросить комком грязи во всякую светлую личность, в глаза общества, в глазах всего света. Кому, как не нам, дворянам, стоящим на страже чести, взяться за это дело? И я, как дворянин, первый считаю священным долгом предложить вам, господа, некоторые меры, могущие служить для искоренения столь гнусного зла. Но прежде всего позволю себе спросить вас, какие причины, какие, так сказать, условия породили возможность появления среди нас такого рода личностей? Скажут нам, разве и в прежнее время не было этого? Разве чиновничество не брало взяток? Отвечу, да, брало, потому что было нищенское жалование. Брала, чтобы с голоду не умереть, но не крала. Не крала, потому что чиновники — это мы, те же дворяне. А это много. Целый ряд веков стоит за нами, рыцарями порядка и честности. Вековые традиции создали нас таковыми. Таковы были и чиновники. Самой природе их присущи, не скажу понятие, а ощущение о чести, о достоинстве. Вот почему тогда у нас не было воровства общественного достояния. А теперь, наряду с нами, сидят люди иных сословий, иных общественных положений, где понятие о честности или же недоразвилось, или же приняло какие-то уродливые проявления. Обвесить, обмерить, обойти другого вовсе не считается преступным. Чего же вы хотите после этого?
Руководствуясь таковым взглядом, я предложил бы следующую меру. Очистить земство от того преобладающего большинства чуждого дворянству элемента, который, в особенности по уездам, создал управи із своїх, все прибрав к своїм рукам. Так оце нас паньку поза шийку з хати, вирвався від сірих сіромах гудючий поклик. Нічого, нічого, ваше превосходительство, підводячись, мовив бородатий кацап у куценькому каптані. Обрили вы нас, нечего сказать. А 20 тысяч попризаняли у меня за 5%, тогда как мне давали 10, да вот уже 5-й годок-то требую, да никак не истребуем. Тише, господа, тише, я еще не окончил, тише, скрикнув Лошаков і несамовито задзвонив на всю залу, почервонівши, як рак печений. Ходім, Грицьку, поки не вибили в шию, знову обізвався хтось, і сіро-сіроманці один за одним повставали і почимчикували до дверей. «Господа, тише, стойте, куда ви?» – гукнув Лошаков на сірих. «Куда? Додому», – обізвався один. «Я не позволю, я требую вас остаться, вопрос очень серйозний». «Ні, ще такого немає закону, щоб нас чистили на всі боки та ще й заставляли це слухати». Уже вони стовпилися біля дверей, як тут з усього розгону увірвався в залу незнайомий чоловік. Одежина на йому пошмагана, пика заросла, суха, як скіпка, голова закустрана, нечесана, вуси, наче котячі хвости, отстовбурчились, а очі, як у хижака, горять, палають. «Стійте, стійте, добрі люди!» – гукнув він. «Я вам усе по правді скажу. Не вірте ви нічому, усе то брехня. Як давно колись крали, так і тепер крадуть і будуть красти. Поки в одного добра більше, а в другого менше, крадіжки не переведеться. Оце я вам по правді сказав». «Соціаліст, нігіліст, арестувати його!» – загуло з усіх кутів, і всі посхоплювалися з місця. «Кто это, кто?» – допитувались другі. «Это, господа, один сумасшедший, не очень давно из дома умалишенных выпущен», — пояснив председатель управы. «Кто он?» — спросил Лошаков. «Довбня, окончивший когда-то курс семинарии». «Ну и верно, что социалист. Сторож, позвать сюда полицейского, арестовать того господина». «Ех, застрахали», — махнув на його Довбня і зареготався. «Я й у божевільниці був, а вони арестовувати. Я не тікаю», – одмовив він і повернувся знову до сіромах. «А ви, братця, одно скажу, не вірте ви нічому на світі, усе брехня. Тільки коли є у кого правди крихта, то тільки у бідного чоловіка. Зате ж тому бідному і найгірше». Тут саме увійшов поліцейський і Довбню, підхопивши під руки, поволокли з хати. Як він не кричав, не огинався, сірі сіроманці не знать, де й ділися. Сторонніх людей за те, що плескали у долошки Довбні й кричали йому «Браво!», Лошаков попрохав вийти з собрання, а тим часом перервав на 10 хвилин засідання. У залі почувся гук, гам, гласні гвалтували, сторонні реготалися, дехто уголос лаяв Лошакова, дехто свистів, усі разом несамовито гупали ногами, виходячи. Не забарилася зала опустіти. Сторонніх ані духу, одні гласні, мов бджоли, утерявши матку, метушилися по всіх усюдах. Аж ось знову роздався дзвоник Лошакова, і всі ущухли. Лошаков знову почав говорити. Він раїв, щоб зменшити недворянських гласних, прохати уряд заборонить козакам бути самостійними виборцями разом з малоземельними панками. А хай вони вибирають від цілої волості, як кріпаки казенні. Утомившись, він закінчив свою довгу річ надією, що його рада буде прийнята, а тим часом, може, хто краще від його що пригадав, то хай повіда перед нашими зборами. Нестямний ляск у долошки привітав красномовного пана за його річ,
Разом скільки гласних, схопившись, побігли до Лошакова і гаряче потрушували його руку. Другі з місця кричали, що, мов, нам ще слухати, якої кращої поради ж дати, пускайте на голоси. Серед того гвалту та гуку, серед радісної біганини та реготу в одному тільки місці щось одиноке чорніло, скурюючись кругом, наче хмарою димом. Аж ось дим заколихався, і поверх його, неначе поверх хмари, з'явилася патлата голова у синіх окулярах, здоровенною бородою. «Я прошу слова», – гукнула голова, покриваючи своїм товстим голосом і гук нестямної радості, і біганину панів. «Тише, тише, господа», – скрикнув Лошаков і почав роздивлятися по залі. «Ви желаєте говорить?» – спитав він, єхидно уклоняючись. «Я», – грибнула голова знову. Не надо», – загукали кругом гласні. «Мы наперед знаем, что услышим одни порицания». «Но позвольте же, господа», – скрикнул Лошаков, подводячись, – «не будемте пристрастны. Может быть, господин профессор, как гласный от Н. крестьянского общества, скажет нам, что в защиту своих избирателей». Не надо», – одно гвалтуя кругом. «Да позвольте же, не могу же я запретить говорить». Не надо, Лошаков дзвоне». Не надо. «Господа», – гукнула голова, – «я не стану долго истязать вашего внимания, я не стану говорить часовые речи. Я скажу только несколько слов. И я думаю, господа, что мы прежде всего представители земства, а не представители какого-нибудь одного сословия. Почему и в речах касаться сословных каких вопросов по меньшей мере неделикатно? Мы уже слышали, не надо, пускайте на голоса, вопрос так ясно поставлен, что в прениях нет надобности». «Вы не хотите меня выслушать, но позвольте два слова. Я, господа, считаю для себя позорным быть в таком собрании, где нарушается свобода прений, где возбуждается сословная вражда, причем обвиняющая сторона даже не дает возможности обвиняемой сказать что-либо в свое оправдание. Не надо. Я слагаю свои полномочия и удаляюсь», — сказала голова, з грюком отсовуючи стул і виходячи з зали. «И лучше! Счастливой вам дороги!» «Помилуйте! Что это такое? Приходишь в собрание, одни свиты да серяки, вонь, грязь, просто сидеть нет возможности. Опять же, их же члены, их же председатель. Сами себе назначают содержание, какое желают, налоги накладают, какие сами вздумают, не справляясь ни с законом, ни с доходностью, да к тому еще и воруют земские деньги. Чулося то там, то там. Но как же, господа, никто не желает сказать что-либо?» – спытав Лошаков. «Что тут говорить, баллотируйте, да и вся тут. Помилуйте, 11 часов, меня в клубе ждут, партия винта не составится». «Господа, садитесь же, буду сейчас баллотировать вопрос». «Зачем баллотировать? Вот все встанем, все будем стоять, единогласно, да и только». «Единогласно!» – загукало, начав дзвони кругом. «Никого нет против предложения?» «Никого! Единогласно! Вопрос принят, господа, единогласно. Поздравляю вас. Закрывайте заседание. Чего долго тянуть? Главное порешено, а что другое может остаться и до другого собрания, если это не успеем. Да, я думаю, господа, что после этого вопроса нам следует и отдохнуть. Вот только еще вопрос о Колесникове. На завтра, сегодня поздно, пора в клуб. Заседание закрываю. Завтра прошу, господа, пораньше, часов в 11, сказав Лошаков і вийшов за столу. Через 10 хвилин зала опустіла, у виходів і коло під'їзду крик, гук, давка. «Извозчик, давай, карета генерала Н! Ей, давай скорее!» Тріскотнява залізничних шин об каміницю, гуркіт ридванів, кресання копит і гомін, мов у бджоляннику. Через півгодини все і тут стихло. А ще трохи почало гаснути світло. Ясно освічений будинок покривався густим мороком все більше та більше, поки зовсім не скрився у темній темноті ночі. Коли посліднє вікно окрилося темнотою,
За камінного стовпа, де жовтіло, наче під сліпе око ліхтаря, висунулась чиясь невідома постать і невилазною калюкою прочимчикувала прямо майданом. Серед непроглядного мороку ночі, густого дощового туману, чулося тільки чвиркання води з-під ступні та якесь вурчання, не то лайки, не то бідкання. Аж ось на краї вулиці, у кружалі жовтої плями, що лежала на землі від ліхтарні, замаячила темна тінь. То була тінь жіночої постаті, бо як тільки вона підступила під ліхтарню, то під сліпий світ освітив лиху спідницю, низько попущену, і всю у дірках юбку, підперезану мотузком. Голови не було видно, бо аж по плечі, наче покрівлею, була вона накрита лихенькою рогожею. Невідома підійшла під ліхтарню і почала об стовпець обтирати свої покаляні чоботи з кривими закаблуками, драними халявами. Оце яка твань! Не то прогула, не то прошипіла вона. «Ей ти, без носа, боско, обтираєшся?» – донісся до неї другий охриплий голос. Рогожка заворушилася на всі боки. Видно, що та, котра носила її, не очула, звідкиля до неї обзивався хтось. «Уже осліпла, не бач?» – знову озвався охриплий голос. «Ти, Марино?» – просвистіла Рогожка, додивляючись. «Я, іди сюди на сей бік, сюди не так дощем набиває. Сама не бійсь краще, тільки й того, що ніс, як той димар, а пранці так і кишать», – огризнулася Рогожка і почимчикувала через вулицю на другий бік. «Здорова!» – привітала її теж жіноча постать, прикрита зверху платком. «Здорова!» – просвистала Рогожка. «Де була, що так обтираєш ноги? А там, коло земства. Та твань через майдан на силу вилізла. Що ж, і заробила що? Заробиш. Під таку ніч хоч би очей де не виколоти, а ти? Та й я ж так. Тут один ішов п'яний халамидник. То й що? Та й пройшов». Помовкли на якийсь час, підпираючи забор спинами. «Я ж сьогодні і не їла нічого», – мовила журливо Рогожка. «Хіба жиди через день тебе годують?» – зареготалася Марина. «Ні, не те. А сьогодні нічого не варили. Шабаш. Я б їм бісовим і гугіль би поїла». Рогожка зітхнула. «А чула?» – спитала трохи перегодом. «Що? Твого у поліцію повели? П'яного?» «Ні, не те, а вилаяв панів у земстві. Там такий гвалт збив. Цю і за поліцію послали, на силу його на звозчика узяли. І краще, хай не напивається. Кучери гомоніли між собою, що за се йому лихо буде. У тюрму запруть, в Сибір зашлють. І пошли, Боже, як уже мені з таким п'яницею вік калатати. А все ж ти сьогодні їла, не голодна». «Не в його, дяку. Я їй горілки пила, то що?» Він без рота вирвав, коли б побачив. «А все краще. Я знаєш, що, Марино, надумала? А що? Піду додому». «Якої трясці? Під тином здихати?» «А тут не все рівно. Тут хоч у жида місце маєш, а там хто тебе пусте?» І знову помовкли. Через хвилину геть-геть здалека донісся якийсь гук, туп, щось п'яне чи гукало, чи пісню заводило. «Чуєш?» – спитала Марина. «Чую. Ходімо, може». Марина почимчикувала уперед заводити тонким-тонким голосом. «Якби такий чоловік молодий, та по хаті поводив». А Рогожка слідом за нею сипко, мов сухий остинях, перекладала. «Ой, гоп, по вечері, замикайте, діти, двері, гоп». І, вхопивши Марину за руку, почала вибивати тропака. «Стой! Не шумі, розшибу!» – плутаючи ногами, крикнув на їх п'яний. І з одного маху ухопив за руку Рогожку. Марина, вирвавшись, побігла далі. Рогожка зосталася. П'яний, схилившись над нею, не те, що шептав, не те сам собою гомонів. «Як не сороковку, то й не хочу», – гомоніла Рогожка.
«Что мне твоя сороковка? У меня денег кури не клюють. Вона!» І він ударив по кишені рукою. Почувся брязкіт міді. Через хвилину вона укрилася у темному переулку. Незабаром Рогожка знову виткнулась. «Марино!» – гукнула вона. «Агов!» – обізвалася та здалека з-під крамниць. «Іди сюди!» Марина підійшла. «А що, заробила?» «7 гривенника. Ходім, вип'ємо та поїмо». «А того де діла?» «Заснув під лавками». «А грошей у нього не зосталося?» «Бог його знає, він уперед дав». «Та ти дурна, сама не пошукала?» «Нехай йому. А де він лежить, я піду». «Пішов, їй-богу, пішов». «Брешеш». «Он хай мене Бог поб'є», – махнула рукою та так, що аж Рогожка посунулася з голови і упала додолу. Вона стояла саме коло ліхтарні. Світ упав прямо на неї і освітив безносе, дощем змочене лице, покарбовані губи, розкуйдану голову. «Оце мені, оця халабуда!» – скрикнула вона і, піднявши Рогожку, знову накрила голову. «Ходімо», – кажу. «Куди?» «А он в шинку світиться». І мовчки обидві пішли через вулицю. То були Христя з Мариною, котру довбня з п'яних очей витребував собі в губернію. Розділ 15. На другий день у собранні Лошаков, на чим світ стоїть, громив Колісника. Коли його душа ще до того літала по світу, то, певно, прослухавши Лошакова, мерщій почимчикувала до пекла, щоб у гарячій смолі спокутувати ті гріхи тяжкі, які викопав з самого дна її Лошаков. Таких злочинств, такого сорому не видержала б і душа найпершого зарізяки. А щодо кісток, то, певно, вони аж танцювали у глухій домовині, бо й кістка не влеже покійно після такої красної мови. Шмагаючи по коневі, не без того, щоб не зачепити її оглобель, говорячи про Колісника, не минеш і Христі. Досталося і їй на горіхи. Этому продукту глубокого нравственного растления, куртизанки, камелії, кокотки. Коли б чула все те без носа Христя, прислужуючи жидам, то від радості перенесла б і свій голод, дякуючи великим панам, що не забули її, жидівської наймички. Та вона не чула. Чешучи гнидяві пейси жиденяті, котре гидувало дивитися на її без носу пику, і все знай рукою отпихало невірну наймичку. А Лошаков не вгавав. Соловей весняної ночі утомився б так довго співати, а він ні. Аж зблід, аж перепався. І було чого. Вдячливе земство віддало йому Колісникові маєток, щоб аби у 20 літ заплатив 20 тисяч, що вкрав покійний Колісник. На роз'їзді Лошаков задав земцям бенкет. Там були одні тільки пани й дворяни. Пили й їли, їли й пили, не згірше, чим на бенкеті в Колісника. Тільки не пили, як там, за мир, за земську году, а більше за побєду. Полупанки прихильно дякували Лошакову, що він потяг руку за свого брата-дворянина. А то отерто нас, зовсім від діла отерто, а ми хіба колись не служили, не робили? І справниками, і неперемінними, і суддями, і засідателями. Христян одібрали, і сіре мужицтво узяло гору. За здоров'я нашого сословного предводителя, за побіду і нестямним ура оголошували високі стіни дворянського дому. Чи чуло ти сіре хліборобство, розтикане по горах, по долинах, по хуторах і селах? Чи ти чуло той нестямний викрик дворянської радості? Ні, ти не чуло. Тобі ніколи було дослухатися. Хатні клопоти, клопоти села, хутора, а найбільше клопоти біля землі тобі ближчі були, ніж то друге.
Аби земля-мати добре родила, щоб не довелося впроголодь зиму сидіти, а про земство тобі байдуже. Твої гласні, правда, усі їздили на збори, більше думаючи про те, а що там воно дома діється, ніж про громадську справу. Вони й до тебе занесли недобру чутку про панські заміри. От нашого брата хотять земства вижити. Мулить, бач, панам, очі сіра свита. А, земство, що земство, тільки одно здирство. Казало те глухе до його і переводило розмову про урожай, про низькі ціни на хліб та й про землю. Що в тебе її обмаль, ні обвіщо руки зачепити. Зима. Земля, скована морозом, покрилася білим снігом. Сонця не видно, високе небо замазалося зелено-бурими хмарами, припало до землі, наче нагнітило на неї. Сумно, сумно. Один вітер гуляє по воді, гуде та реве, мов туже посеред того всесвітнього гробовища. Справжнє гробовище. Мальовані лани, прикриті снігом, серед котрого де-не-де бовваніє почорнілий бур'ян, темно-зелені ліси, позбувши свого пишного одягу, повистирчали з снігу товстелезні цівки, позадирали угору посинілі парості, співучі пташки одлетіли, хіба де горобці в отоках заведуть свої цвірінькання, та чорний крук, надувшись, жалібно закряче з високої могили серед пустельного поля, мов поскаржиться і на голод, і на холод. І життя людське змандрувало з надвору у хату, і теплі захисти, не чутно нігде ні співу, ні реготу, ні гомону, всюди пусто та глухо. З темною добою прийшлося Христі зовсім пропадати і від холоду, і від голоду. Одежина в неї старе дрантя та ганчір'я, з-під котрого то там виглядає посиніле, зашкурубане тіло. Їжа, об'їдки жидівської страви та цибуля з черствим хлібом. Коли було тепліше, то хоч нічні походеньки, коли-неколи принесуть сороковку другу, хоч погрітися було чим. А стали морози, і походеньки минулися. Кого стрінеш у холод та у віхулу, а тут іще одного разу Христя приморозила ноги. Горять її, щемлять її пальці, боляче ступати, а жидівка шле по воду за 3 гони до самої річки. «Куди мені дійти? Я не дужа», – жалем у голосі плачеться Христя. «А їсти дужа? А нічні побіганки дужа? То коли не хочеш робити, іди собі к бісу», – свариться жидівка. Нічого Христі робити. Накидає на себе рамтя та дрантя, закутує у ганчірки голі литки та руки, бере відра і суне до річки. Одного разу у віхолу вона, щоб скоріше справитися, не пішла до річки, а завернула поблизу до колодязя. Хоч їй жити жидівка, ще при уговорі заказали з колодязя води не брати. І гірка, і солона, ні на страву, ні помити нею. «Питимуть, не візьме їх лиха година», – подумала Христя, набираючи воду. Вечоріло. Пора самовар ставити, гарячим чаєм погрітися, бо незабаром і сам Лейба прибіжить з своїх щоденних побіганок. А Лейба так любить чай. Христя постановила самовар і сіла доїдати свою вечерю, цибулю з сухарем. Ось і жид Лейба йде. «Сидиш, а самовар хай хоч безвісті забіжить», – гримнув він на неї. Христя кинула їсти і побігла за самоваром. Жидівка сразу наставила чай. Діти з печі позаскакували до столу, а жид вже у кутку сидить, дожидає чаю. Та наливай, досі вже настоявся. Хайка почала наливати. Не чай, а якась жовта мутна водиця потекла з чайника. «Це ти з колодязя воду набирала?» – угадала жидівка. «От іще ж таки з колодязя. З якої речі з колодязя?» Жидівка попробувала, виплювала і дала попробувати Лейбі. Лейба покуштував. «Брешеш», – гримнув він, – «з колодязя». Христя мовчала.
Хіба на те я тебе прийняв хліб переводити, щоб ти за увесь день хоч раз води з річки не принесла?» – почав виговорювати жид. «Піди сам та добийся до тієї річки у таку віхолу», – гаркнула Христя. «А коли так, вон з моєї хати, пранцювати недоїдки!» – скрикнув жид, вискакуючи з-за столу. «Куди я піду під ніч та лиху годину? Хоч і до чорта в гості!» – гукнув жид, розпалившись і, схопивши Христю за руку, помчав з хати. Христя уп'ялася. «Підожди, дай хоч зібратися!» Жид кинув, а Христя почала намотувати на себе своє ганчір'я. Ну куди тепер проти ночі? Не кидала її думка, поки вона одягалася. Не можна сказати, щоб їй було страшно або гірко, або об чому вона шкодувала. Вона давно намірялася кинути жида і давно сього ждала. Не ждала тільки тепер, сьогодні, зараз та ще вночі. А от узяло та й випало. І аж усміхалася сама до себе Христя, дивуючись, що випало та ще проти ночі. Намотавши на себе, що тільки можна, останнє шмаття вона згорнула у купу, зв'язала у лиху ряднину і, перекинувши через голову за плечі, пішла з хати, не сказавши нікому нічого. Вона вже зробила скільки ступнів від хати, як з сіней почувся Лейбин окрик. «Ей, ти, підожди!» «А що ще за рада?» – повернувшись, спитала Христя. «Візьми ж з собою і свою воду!» – уїдливо гукнув жид. «Подавися нею!» – тільки що одрубала Христя, як ціле відро холодної води обдало її з голови до ніг. Двері стукнули, засув загурчав, і все стихло. Від нестямки вона не знала, що їй робити. Ухнула, струснулася і не пішла, а побігла з двору. Уже на вулиці опам'яталася. Холодні патьоки бігли за шию, стікали на ноги, достали тіла. Вона лапнула з-за спини хлюща хлющею. Регіт, глузд жидівський почувся ззаду. Нелюдське зло її опанувало. Вона спіткнулася на мерзлу груду, прихилилася і, як собака, отгребла руками шматок льодини і пошпурила на жидівську хату. Почувся брязкіт битого скла, жидівський гвалт, галас. Вона чим душ подрала вулицею і незабаром окрилася у темній темноті ночі. Кожен раз тільки, коли вона задирала руку за спину і черклася об мокру одежу, зло розбирало її, і вона на ходу, викручуючи воду, костила на всі заставки жида. Їй шкода так стало свого дрантя, мокре, обмерзле. Поки ти його висушиш, зогниє скоріше. Вона не думала про те, чи буде ще де сушити і куди вона дере тепер, а от їй шкода, що мокре. Про це думка не швидко прийшла до неї. Уже вона геть-геть увійшла, більшу половину міста прочухала, тоді тільки спитала сама себе, та куди ж вона йде і куди піде? Холод пронизав її аж до самого серця. Безмірна туга спустилася на душу, безнадійна тривога опанувала її. Вона опустила коло забору свою в'язку і сама сіла на неї. Ну куди ж тепер, куди? У Мар'янівку, наче підказало їй що. Там твоя батьківщина, ґрунт, хата. Ніхто не вижене, з холоду не околієш. Туди, туди, у Мар'янівку. І вона схопилася вже, що піти. Куди уночі? Знову ударило їй в голову. Десь заблудишся, тропи не знайдеш, десь замерзнеш серед поля. Друге діло удень по видному, пробився до якого села або хутора, переночував, перепочив та й знову світом далі. І нащо ця ніч? І чого все це випало уночі? Скільки вона думала мандрувати, а от і не рішалася, поки силоміць не випхали з хати. Куди ж тепер, куди? Вона знову безнадійно опустилась на свою в'язанку. Така її туга пронизала, що аж сльози пішли з очей.
Недалеко од неї роздався свисток сторожа. Ось і його постать, закутана у кожух, показалася. «Ти чого? Чого тут сидиш?» – спитав сторож. «А де ж мені бути, коли немає де?» – отказала вона. «Як немає де? На місце, де стала б, робити хіба не здужаєш? Халамидниця! Іди зараз відціля, а то я тебе...» Христя схопила мерщій в'язанку і подрала далі. Різучий посвит сторожа роздався за нею, попередив і скрився десь далеко-далеко у вулиці. А їй здалося у її душі. Такою пустельною вона стала у неї. Безнадійно вона плелася все далі та далі, зазираючи, як та приблудна собака, то в одні ворота, то в другі. Чи не відчинена де хвіртка, чи немає де захисту, щоб до світу перебути. А там вона знайде ярміс. Ворота зачинені, хвіртки заперті. По той і другий бік вулиці стоять будинки, мов сторожі німі виставилися. Крізь замерзлі вікна ледве-ледве пробивається світ, доноситься тихий гомін, гра, співи. Добре їм, тепло там. І тобі колись було добре, тепло. І тебе вітали, поки випили, виссали все, що було доброго, красу, вроду, немилосердно стоптали і вигнали на вулицю пропадати. Різучий жаль на саму себе, на немилосердних людей розбирав її, і все більше та більше. Дедалі вона теряла міру. Скільки раз, проходячи повз ясно освічений будинок, намірялася кинутись і побити високі вікна, хай знають, як на вулиці людині пропадати. Та подивиться і знову одійде. А мороз дужчав та дужчав. Добрався крізь дірки і лати до її тіла, ущипне то з того боку, то з другого, лихоманка її б'є, рук своїх вона вже не чує, а все йде, не зостанавлюється. Ось уже й місто кінчається. Широкий вигін перед нею. Миготить по йому сніг то там. Далекі краї криються у нічній темноті. Що там її дожидає? Чи смерть нагла, чи хата тепла? «Уже ж щоб не було», – рішуче сказала вона і пішла далі, одного тільки доглядаючи, коли б їй не збитися з шляху. Аж ось щось заблищало в темноті, то блимне, то зникне. Чи не звір, бува, світить очима? Хоч і звір, і йому з голоду не пропадати. І вона пішла прямо на його. Недалеко й пройшла. Затемніла хатка, заблищав огоньок крізь вікна. «Піду, попрошуся. Невже й сюди не пустять?» Вона підійшла до вікна, прихилилася до намерзлої шибки. Тільки світло грає у товстій людині, а в хату нічого не видно. Одно чутно гомір. Христя постукала. «Хто там?» «Пустіть, ради самого Бога, переночувати». Буботіння і гомін чутно затихли. Жіночий голос чується і товстий чоловічий. Аж ось засув стукнув, двері розчинилися, і на порозі появився москаль. «А що тобі?» «Чи не можна у вас переночувати?» – спитала Христя. «Ей, Марінка, женщина проситься переночувати». «Хай іде далі. Нам і самим тісно», – отзивається з хати. «Марино, невже ж ти мене не впізнаєш?» Пізнавши по голосу Марину, замолила Христя. «Хто там? Що й мене знав?» – здивувалася Марина. «Се я Христя». «Христя? Чого ж се ти? Куди се?» Христя увійшла в хату, обмерзла, оклякла. Скинувши лишню одежину, вона мерщій побралась на піч, щоб хоч трохи нагрітися. Марина сиділа коло невеличкої лампочки, щось корписала голкою, з другого боку москаль, перекидаючись жартівливою розмовою, смикав її за шитво. Марина сердилась, лаялась, підбирала шитво, а коли і те не помагало, кололася голкою. «Маринко, заколиш, вот чорт!» – гукав москаль, жахаючись, а Марина носилася перед його зляканою пикою з голкою. «Дивись, так і встромлю в очі, так і винесу на його кінці голки». «Не дури, не буду». «Ну, говорят же тебе, не буду, оставь,
умоляв москаль. Марина знову приймалася за шитво. Москаль, як кіт на мишку, позираючи на неї своїми очима, непримітно підкрадався з-за лампи і смикнув за шитво. Голка не видержала. Москаль покотився по полу з реготу, а Марина тільки плюнула йому услід. Христя не дослухалася і не додивлялася до їх ігор-забавок. Вона радніша більше всього на світі тому привітному теплу, котре обіймало її кругом серед гарячого череня. Вона чула, як воно непримітно уходило у неї, переливалося з боку на бік, переходило з однієї часті тіла на другу. То рука нагрілася, ноги як слід. Се й ноги почали зігріватися. Голова спершу боліла, і голова перестала. У душі тиха й радість, на серці теплий спокій. Сон стиха крадеться, плутає думки, відбиває помку, сповиває спочинком тіло. Христя й не щулася, коли заснула. Не швидко прокинулась. Тихо, світло жевріє. Серед полу коло його Марина зігнулася, корписає голкою, кругом нікого не видно. «Та й ще досі не лягала, Марино?» – спитала подруги. «Оце, а ти не чула? Я вже давно у досвіта сиджу. Добре ж ти спиш». То так перемерзла, заснула. Так уже й світ видно. Швидко повинно б світати. Ох, збиратися ж, спускаючись з печі, мовила Христя. Куди? Та вже ж никуди, у Мар'янівку. По такому холоду вибрала путь. А що ж ти будеш робити? Жид вигнав. Де се я буду зиму зимувати? А у Мар'янівці де? А своя хата? Сподівайся, досі й хата розвалилася. Та вже старої немає, жид шинок на тому місці вибудував. Сподіваюся, жид тебе до себе пусте, а не пусте, хай іде к лихій годині. Моє добро, батьківщина. Яка там у ката батьківщина? Ви ж панські, в наділ вам дано. Не стало вас, общество й передало ваш наділ другому. Ти шуткуєш, Марино? Виставляючи до неї своє зблідле липе з якоюсь пуговичкою замість носа, спитала Христя. Чого шуткую? Хіба ти не знаєш? Христя замовкла, уставившись на світ здивованими очима. Світ той, здається, їй ніскільки не перечив дивитись. Так вона у його уп'ялася, мов прикидала його в свідки, мов допитувалася, чи правду каже Марина, чи бреше. Чого так наставилась на світло? Не брешу, не бійся, сказала Марина. Христя зітхнула і одвернулася. Коли, мов передали, здір прийме. Нащо ти здорові здалася? Посадить хіба та буде дивитися на тебе? Христя трохи не заплакала. То було гірке натякування на її безносся. Що ж мені робити на світі? Безнадійно спитала вона. Що ж робити? Нічого вже не вдієш. І Марина, і Христя обидві задумалися. Перед Христою стояло безнадійне скитання, відплата за ті розкоші, які переходилося пережити, голод і холод далекого шляху, а Бог знає, може, де й смерть нагла під тином. Марина бачила Христину долю, і собі рідну, почувала, що її життя напрямилося по тому слизькому шляху. Ще вона поки хоч на що-небудь здалася, а там обох зразу облягло несказане зло, зло на себе, що так спакощене молоде життя, зло на людей, що допомогли його спакостити. «Так нічого кажеш?» – позеленівши, спитала Христя. «Нічого. От так, як бач». І знову обидві задумалися. Сірий ранок пробивався крізь намерзлі шибки у хату, світло почало тускавіти. Христя підвелася і почала одягатися. Марина сиділа, мов скам'яніла, або у неї річ одняло. Христя закуталася, перекинула через плече за спину свою в'язку. «Прощай, Марино. Спасибі, що перегріла. Прощай, Христе. Поклонися рідній стороні». Привіталися
І Христя пішла. Марина не виходила проводити, не вставала. Вона наче приросла до місця, або хто її прибив. Уже зовсім розсвіло, світ білий носиться по хаті, а Марина сидить коло світла і не примічає, що воно вже не світить їй, а більше чадить. Чи не от того чаду заболіла у Марини так дуже голова? Вона дмухнула на світло, погасила і побралась на піч спати, мов уночі не доспала. А Христя пішла і пішла, не озираючись, не оглядаючись на те місто, що підняло було високо угору та разом спустило так низько, що їй уже ні за що не викарабкатись. Вона більше думала про Мар'янівку, коли і як воно дотьопається до неї, і чи знайде хоч там захист. Перед нею степ і степ, скільки оком не скинеш, покритий білим снігом. І тільки шлях перетинає його надвоє, та де-не-де стрінеться висока бурта, полога долина або невеличкий прилісок, у котрому і гілля не знають гайвороння. Недалеко від сіл стрівалися й люди, то йде з міста, то й до млина, а мене село знову степ рівний та довгий, голий, як пустиня, по котрому один вітер безперестанно гуляє, та часом чорний круг закряче на бурті і, піднявшись угору, полетить геть. Вона йшла стовповим шляхом, щоб не заблудитися, та по йому і людей більше осіло. Дивись, то село стрінеться, то деревня, то хутори манячать. Коли вже не видержка, то зайти хоч є куди. А їй, аби добитися до Н, звідти вона уже знає тропу до Мар'янівки. Звідси довго, а там рукою подати. І їй пригадалося, як вона уперше з Кирилом простувала у Н. Пригадалося, як той шубовснув у протічок, як лаявся, витрушувався. Їй аж смішно стало. Коли то було? А от, мов воно вчора діялось. Кожний випадок нагадував їй то тим, то другим Мар'янівку. Коли упрохувала вона до людей переночувати, їй снилась Мар'янівка, наче хто гвіздочки забив їй у голову. І не дивно, всі надії Христя тільки й покладала на неї. Усе чуже, нерідне, непривітне, одна вона на всьому світі, одна й порада й утіха. Коли судить, хай вона суде, карати, хай і карає. Там вона спокутує свої гріхи тяжкі, там вона зложе свої кістки грішні. Все брехня, одна вона правда. Христя як мога поспішала, мерзла, голодувала, підбивалася, там перегріється, там Христя ради випроси попоїсти, там перепочине і знову йде. На 5-й день добилася до Н. Знайомі місця, вулиці, котрі міряли її босі ноги, хати, де вона жила, все нагадувало їй давнє. Он Загнибідина хата, і досі пустує, валиться. Там вона вперше побачила людську неправду, уперше дозналася і горя, і напасті. Звідти почалося її лихо. А он і та хата, де Рубець жив. Яка була, така й досі є. Як стояла, так і стоїть. І те вікно, котре вона вперше побачила Проценко. Там, за тим вікном, була її перша радість і перша мука. Звідти вона зробила той перший ступінь на слизький шлях, котрий тепер веде її куди і наздо. Вона зна, що Мар'янівку, а нащо – ніхто не вгадає. Що судиться, те й буде. На самому краю міста, кривобоку хатину, вона упрохалася підночувати, щоб назавтра, чуть світ уставши, потягти на Мар'янівку. Їй уже почувся і гар диму її, убачилися криві вулиці, знайомі люди. Чи живий там ще Супруненко? Чи доїхала його Ївга? А Федір, Горпина, Здори? До їх би поки що упрохатися. Та запаніли вони. Не піду до їх. Де то тепер Кирило з Оришкою? Вона таки у його відьма, і люди кажуть, що вона така. Та чого люди? Хіба й мені
не наврочила Оришка сього лиха. Тоді ж у Федора, як були, сміяли з чогось, а вона: «Не смійся, не смійся, тебе лихо жде», як око вліпила. З того часу все й пішло, як з гори посунулося. До самого білого ранку Христя не спала, перегадуючи всяку всячину за Мар'янівку, не минаючи й самого малого випадку. Любі її спомини і разом гіркі, їй прийшла невесела думка, що тепер вона застане, що стріне її там. По знайомому шляху пустилася Христя додому. Покрите хмарками сонце на сей день вибилося з неволі, червоною піднялося за гори, і блискуче та ясне поплило по чистому небу. Світ його, падаючи на білий сніг, відбивався, двоївся, троївся, піднімався угору, падав знову на землю. Його було так багато, що аж дивитися боляче. Золоті зайчики так і носилися в морозному повітрі, а й мороз прижарив, аж скалки скачуть, аж кипить. Він наче змагався з сонцем, де воно взялося непрошене, несподіване, кликав на поміч свого непосидючого брата вітра і лютує, що той десь забарився своїми хмарами-запонами, покотив туманом землею, чіплявся інеєм по лісах, вигонив шишками зі стріх, малював усякі візерунки по шипках. Ще Христі не доводилось бути на такому морозі. Крізь її лати він добрався до тіла. То там, гризучи та щипаючи, сплющував очі докупи льодяними сосульками, видавлював з очей сльози. Христя ні на хвилину не зостанавлювалася. Було так, що приходилось і танцювати на шляху, щоб хоч трохи нагріти задубілі ноги. Христя й танцювала, і пускалася сама з собою наввипередки, і, затомившись, ледве-ледве чапала. А все чапала далі та й далі. Тиха надія під латками у серці підганяла її вперед, манила в Мар'янівку, тут і голод, і холод, і страждання далекого шляху, зате там, на добрі та в теплі, була обідня пора. Йосипенкові хутори забовоніли здаля, обставлені кругом ожередами соломи. Чи то Мар'я дома живе, чи скитається по світу. Зайти, перегрітися. Коли Мар'я дома, то їй радо стрінутись з давньою знайомою. Вона така була добра до неї і тепер, певно, перегріє, нагодує. А Христі вже хочеться їсти. Не снідавши, вона вийшла, та нічого було їй снідати. Христя приспічила чимдуж, і голод, і холод, і нетерплячка бачити Мар'ю підганяли її. Вона ближче до Мар'янівки, вона розкаже їй, що про неї чутно. Швидше, швидше. Он щось заогрядна молодиця. Не дивлячись на холод, у легенькій юбчині тягне воду з колодязя. Скрипить і гуде журавель, підіймаючи угору своє півколесо та чималу довбню під напором дебелої руки на ключину. Ось і піднявся угору і знову опускається вниз. Швидше, червоними, наче буряки, руками вже скидає молодиця дужку стибля і не забариться сховатися в хату. А хто ж її від собак проведе? Тут собаки такі злі. Швидше, швидше, Христя добігла до тину. Ось за перелазу блиснуло і лице молодиці. Біле-біле, з чорними очима, бровами. Та все ж Мар'я. Сам Господь її наносить на мене. «Мар'я, здорова була!» – крикнула Христя у той самий час, коли Мар'я перегнулася трохи набік, повернула з повним відром до хати. «Мар'є, не чуєш?» – гукнула удруге Христя. Мар'я зостановилася, озирнулася назад. «Підожди, проведи від собаки». Мар'я поставила відро на снігу і, наставивши руки над очима, дивуючись, дивилася на обірвану старчиху, що гукала її. «Здорова, кажу, була, не пізнаєш?» Підходячи до Мар'ї, каже Христя. Та придивилася, здвигнула плечима. «Не пізнаю», – отказала. «Хто ви така будете?» «Не дивно, мене увесь світ не пізнає. Пусти, Бога ради, перегрітися у хату, та там і побачиш». «Ідіть, чого ж?»
Місця не засядете, каже Марія, здіймаючи відро, мов іграшку. Разом увійшли у сіни, у хату. Чисто всюди, прибрано, гарно очам дивитися, а теплинь у хаті аж дзвонко. «Здорова у хаті», – привіталася Христя. «Здорові», – отказала Марія. «Хто там такий, свій чи чужий?» – обізвався з печі чоловічий голос. «Та Бог його знає, Сидоре, чи своє, чи чужі. Яка жінка чи дівка мене пізнає, а я ніяк не пригадаю хто. Проситься перегрітися. Що ж можна, у хаті тепло. На печі зовсім душно, хай йому всячина», – спускаючись з печі, каже Сидір. «Було б довше лежати», – регочеться Марія. «А чого ти, як тебе звати, стоїш у порога?» – повернувся Сидір до Христі. «Роздягайся, та коли змерзла, лізь на піч». Христя не знає, що й робити. Чи скинути ряднину, якою зап'яла вона себе по самі очі, чи ні? Як його показати людям свій покалічений вид? «Не пізнаєте, поки сама не признаюсь», – несміло мовила Христя, скидаючи рядно. «Ото», – скрикнув Сидір, – «а ніс-то одморозила, чи хто откусив?» «Одморозила», – хрипко крізь сльози отказала Христя. Сидір замовк, Мар'я уп'ялася очима, як не продивитися. «Отже, ти мені по знаку», – замовила вона, – «і голос знайомий десь я чула, і сама десь бачила, та не пізнаю. Рубця знаєте, ну? Ми служили у його». «Христя!» – скрикнула Мар'я. Христя, мов винувата, похнюпилася. «Боже ж мій! Де ж се ти була? Відкіля й куди простуєш?» Христя мовчала. «Яка ж се Христя?» – поспитався Сидір. «Та ти не знаєш, з Мар'янівки. Давно се було. Ще твоя мати жива була. Вона йшла у город з Кирилом та заходила перегрітися». «А, за царя Гороха, значить», – чухаючись, отказав Сидір. «За царя Гороха. Іди лишень скотину напувать, бо час і обідати». «Та все ж і збираюся», – тягнучи кожух з жертки, отказує Сидір. Сидір не забарився вдягтися і вийшов. Марія й Христя зосталися самі. Христя присіла на полу коло печі, похнюпилася. Вона боялася підвести голову, показати Марії своє обличчя. Колись воно яке було, а тепер... Марія собі в ряди годи скине на Христю здивований погляд та зразу і одвернеться. Кругле Христине лице з діркою посеред носа і крайком невеличкої кульки на кінці так її непривітно вражає. Вона догадується, від чого то, та боїться поспитатися. «Куди ж це тебе Бог несе?» – перемогла себе Мар'я. «Додому». «До якого дому? У Мар'янівку? Еге ж». І знову помовкли. «Хто ж там, рід який зостався?» – нескоро питає знову Мар'я. «Не знаю, чи рід є який. Хата батьківська зосталася». Розмова знову загнулася. «Де, значить, не біда, де не ходила, а дома найкраще». Христя мовчала. «Так оце і я. Спасибі Богові, що прибрав свекруху. Тепер у нас і мир, і лад. От уже 3-й год живемо, лайки не почуєш». «Старе забулося?» – тихо поспиталася Христя. «Нехай йому, не згадуй, самій страшно, як здумаєш». «Не до часу, Христе. От би й ти, додому йдеш, а певне, за собою несеш багато споминок». «Ох, багато», – зітхнула Христя. «Невеселі, значить, що так важко зітхаєш». Христя тільки махнула рукою. Тут увійшов Сидір і перевів розмову на інші речі, жалівся на холод, дивувався, як Христя йшла по такому морозу. Турбував Марію скоріше давати обіду, хоч живіт гарячою стравою попогріти. Марія витягла борщ і, становлячи на стіл, присогласила Христю підкріпитися. Мовчки Христя присіла, і хоч їсти їй страшенно хотілося, небагато їла. Чогось їй смачна страва оцих добрих людей становилася руба в горлі. Думка про своє каліцтво не виходила з голови, і вона боялася глянути на Сидора та Марію. Пообідавши і подякувавши, вона мерщій почала збиратися в дорогу. «Куди ж се?» – спитав Сидір. «По такому холоду».
Тут недалечко, Мар'янівку. Сподівайся, ночі захопиш у дорозі. Та вже ж хоч уночі. А де ж там ніч перебудеш? Умішалася Мар'я. Та вже десь перебуду. І, подякувавши, пішла з хати. Мар'я проводила за двір і довго дивилася услід Христі, як та, накутавши на себе всякого дрантя, коливалася шляхом. «Пішла?» – спитав Сидір, як Мар'я вернулася у хату. «Пішла». «Добігалася, поки й носа збулася», – додав він. Та Мар'я мовчала, її чогось така завійна за серце вхопила. Полегшало й Христі, як одійшла вона геть від хуторів. Холодна й безлюдна польова пустиня їй здалася куди милішою і ріднішою від теплої хати, де недавно вона грілася. Привітлива розмова Мар'їна, вічливі її заходенькі, жалісливі погляди, тепла хата – все здавалося Христі такими гіркими та недоладними. Нащо їй усе те, їй, одринутій людині, щоб почувати, як своїм безносим обличчям мутить покій добрих людей, будить їх гидування? Бог з ними, з їх жалощами. Німа пустиня не погнітить душі, як хатня тіснота, не поспитає, як і де свого лиха добилася, куди з ним неслася, тікала. І Христя все йшла та йшла, не думаючи, що йде вона до тих же людей, не гадаючи, що вся Мар'янівка витріщиться на неї більше, ніж Мар'я витріщилася. В один голос поспитає, чого до нас притьопалася. Короткий зимній день минав. Ясне сонце ховалося за гору, обдаючи червоним заревом чисте небо, по котрому тільки де-не-де снували легенькі хмари. Від того зарева по білій землі розстилався жовтогарячий світ. Було сумно й тихо, мороз дужчав. Христі тоді тільки ударила в голову думка, що вона йде ще на більшу людську дивовижу, на безперестанне допитування відкіля, чого. У неї на душі похолонуло, на серці повернулось так, мов хто гострий ніж, угородивши у його, повернув. Вона стала, безнадійно дивлячись уперед, де безкрає поле сходилось з безкраїм небом, де чорніла якась попрушка, може, й сама Мар'янівка. «Ну, чого я туди піду? Чого?» – допитувалася вона сама себе і повернулася назад іти. Іти? Ні. Вона й так немало увійшла. Той один переход від губернії по холоду і по голоду чогось та стоє. Та й там що їй буде? Жид вигнав, насміявся. Не набреди на Маринину хату, певно, прийшлося б десь під тином або серед поля ночувати. Христя повернулася і знову пішла тихим шляхом на Мар'янівку. Все тихше та тихше, мов її що зупиняло, або хто придержував, не пускав. А тим часом сонце зовсім окрилося, зоря почала жовтіти, погасати, над землею розстилалась ніч, покриваючи темнотою дальні поляни. На небі схоплювалися зорі, блискучі й ясні, вони так і вистилали все небо, мов хто висипав їх з коша. Христя додала ходи. Тепер ніч, ніхто її не побачить, не зупинить, не почне розпитувати. Незабаром усі обляжуть, бо завтра свято, неділя, ніхто нічого з вечора не робить. От хіба тільки молодеча збереться у досвідченої матері погуляти. Христя згадала вечорниці, свої молоді пори, згадала подруг дівчат, згадала хлопців, хто за ким припадав, побивався. Все те перед нею, мов живе, встало тут, перед очима, так і майорить. Вона чує знайомі голоси, жарти, регіт. Вона не примічає того, куди і як воно йде. Їй здається, що вона на досвідки біжить. І вона все скоріше та скоріше ступає, репотять її ступні по мерзлому шляху, кров приливає до серця, розходиться по всьому тілу, гріє, думки здіймаються в голові, все то веселі та безжурні, легкі та одрадні,
А ніч спускається на землю все більше та більше, мороком кругом окриває білі поля, темнота застилає дальні краї. Білий шлях лежить, мов льодина, синіє, а кругом по полю блищать, наче квіточки усякі іскорки, і жовті, і сині, і зелені, то зорі виграють своїм світом по снігу. Христя не йде, а біжить, риб за рипом, риб і риб. І, здається, той риб у один неугавний гомін, мов хто скаржиться або бубонить безперестанну лайку, а кругом тихо, мов у вусі. Хіба коли-неколи, мов в рушниці випали, трісне земля від морозу, і роздасться той гук у холодному повітрі. Христя кинеться і знову йде. Довго їй прийшлося йти, поки зачула вона дальні заводи собак. О, слава Богу, коли не Мар'янівка, то людське житво. Упрошуся хоч переночувати. Вона чула, як ноги її немилосердно нили, а за пальці кусався мороз. Заводи собачі все ближче та ближче. Ось і хату видно. Темно усюди, нігде не світнеться, а заводи чуються далі. Певно, це хтось веселився на край, і Христя минула хату. Ось щось зачорніло перед нею, високо здіймаючи угору. Що воно? Христя придивилася. Та це ж церква, Мар'янівська церква, слава Богу! Сюди, через майдан, по ліву руч, і її хата стояла. Тепер шинок жидів. Христя перехрестилася і пішла. Видно було вже пізно, бо нігде по хатах не світилося. Христю біля огородів, де вона проходила, тільки стрівали і проводили одні собаки. Як усе перемінилося! Колись це голий був майдан, а от тепер застроїлося, улиці стали. Чи пізнали ж вона своє місце? Та все ж і воно скрикнула, застановившись перед довгою-довгою хатою, по один бік з людським житвом, а по другий з крамницею. Бач, бісів жид, чого тут не набудував на чужому добрі, думала вона, радіючи і сподіваючись, що це все незабаром її буде. Вона підійшла під вікно і постукала. Брязкіт намерзлої шибки гулко роздався в морозному повітрі. Собаки, зачувши, завалували. «Хто там?» – донісся з хати голос. «Пустіть!» «Кого пусти? Чого?» – чується жидівський голос. Аж ось щось десь рипнуло, щось загарчало. Двері на вулицю розчинилися, і в їх чорну проріху просунулась жидівська борода. «Пустіть переночувати!» – проситься Христя. «Яке тут ночувати? Тут не постояли. Іди собі далі!» – скрикнув жид і засунув перед нею двері. Христя зосталась на дворі. «Куди ж далі?» – думалось їй. «Куди далі, коли це моя хата, моє добро? Чого я до чужого піду?» І вона знову постукала у вікно. Тихо, не чутно нікого. Переждавши, знову стука. «Та пустіть, а то колією!» – гукає. «Іди, поки не дали втришия!» – одгукує з хати. «Чого доброго!» – подумала Христя і напрямилася вулицею далі. Собаки з сусідніх дворів кинулися до воріт. Христя повернула назад. Ще собаки розірвуть. Краще отам під крамницею сяду, все ж затишок. До світу перебуду, а там ми й на жида знайдемо управу. Ти, бісова невіро, не пустив переночувати. Я ж тебе серед зими випру з своєї хати», – гострила вона зуби, умощуючись на лавочці у закапелку, де здалось їй затишніше. А в закапелку справді добре. Широка й довга лавка вподовж стіни, утомившись, і прилягти можна. І Христя, присунувшись до стіни, сіла. От тільки холодно, немилосердно холодно, та спати хочеться, аж хилить. Христя, підобгавши під себе ноги, прищулилась до стіни. Спершу її зло брало на жида, що не пустив ночувати. Розкоренилося гаспицьке насіння не тільки по городах, і в села налізло, та й дури нашого брата.
Трохи згодом зло почало улягатися. Думки перейшли на інші речі, стали спокійніші, рівніші. Вона піде завтра у волость, хай вертають її добро. Що ж вона буде робити? Що? Пустить кого у сусіди, крамницю найме, аби зиму перебути, а святе літечко їй не завгородить. По теплу та по добру вона роздивиться, як і що повернути. Вона загадалася про те, забуваючи і про все на світі. Сон колише її, наганяє ще більше забуття. Це зразу наче що поза шийку її тріснуло, аж кинулась вона. Посипали з очей іскри, і диво, перед нею літо. Гаряче, іскристе сонце котиться по високому небу, золотом горять зелені поля, під тим сонячним світом пташки співають, летючі метелики в'ються перед очима, у повітрі пахощі. Вона ходить по полю, по котрому поросло буйне жито, пшениця, лани без міри, без краю, вітер гойдає молодий та довгий колос, хвилею мчиться від лану до лану. «Чи є се поле?» – пита вона прохожого шляхом чоловіка. «Христине поле», – каже той, скидаючи перед нею шапку. «Якої Христі? А от, коли знаєш, з Мар'янівки. Бідного батька й матері була дочка, і хороша з себе, та пішла у найми, незвісно, де швенділа по світу, а вернулася у село калікою. Та вже, видно, за муки тяжкі Бог її талан послав, розбагатіла. Оце, скільки оком не скинеш, все поле її, там і ліс столітній, а в Мар'янівці дом панський, на всю Мар'янівку дом, і в йому повно дівчат та покриток. Оце яка прошпетиться, вона зараз до себе і переманює. Грамоти вчить, майстерству научає, школу таку відкрила. І дивно, зовсім не потяще, що запопаде, а дивись, год другий побуде, такою невсипучою хазяйкою робиться, і усе знає, і все вміє. Звідти, коли схоче, і заміж виходить, а не схоче, до віку там живе. Спершу люди сторонилися її, а як розчовпали, то й хазяїни своїх дочок почали їй у науку давати. Добра душа, багато добра робить. Не те, що другі. Як розбагатіло, забуло й Бога, й людей. А Христя ні, все для людей. За їх, каже, лихо, я їм добром одячу. Закінчив чоловік і не знать, де скрився. «Де наша мати? Де наша мати?» – доносився до неї стоголосий клекіт. І от з усіх сторін, з усіх країв, з-за густої пшениці, високого жита почали витикатися дівочі й жіночі голови, гладенько причесані, гарно заквітчені, личка у їх рум'яні, очі ясні та тихі. І всі кинулись до неї. «Ось наша мати, ось наша мати!» Підтомилася бідна, візьмемо її та донесемо до хати. І, піднявши на руки, молоді та дужі понесли її полем. Широким шатром розстилається над нею небо синє, по йому ні плямочки, ні хмарочки, хіба де чорною точкою тремтить жайворонок, сиплючи свою пісню на землю. Під нею буйна рослина чіпляється своїм колосом од неї, стиха лоскоче, а кругом неугавний клекіт молодих та дзвінких голосів. Любо Христі так, і легко, сон колише, очі стуляються, тихе запуття в'ється над нею, все дужче та дужче, так, наче вона застигає, замирає. На другий день чуть зорюшка, жит, озираючи своє добро, наткнувся під крамницею на щось темне. «Хто там?» – скрикнув жит, підходячи. Крізь сірий світ зимнього ранку виднілася темна купа. Жит протяг руку і, як опечений, кинувся. Тепла рука його черкнулася холодного, як лід, обличчя.
Гвалт, гвалт! Загукав він, кинувшись у хату. Незабаром він знову вийшов, за ним висунулась жидівка. Жид щось кричав їй, тикаючи рукою на крамницю. Невмите лице жидівки напрямило туди свої чорні очі. «А що там тобі, Лейбо, Бог дав?» – гукнув до жида сусіднього двору чоловік. «Що дав? Напасть дав? Якась зла людина під лавкою змерзла». «Що ж воно? Чоловік чи жінка? А цьорт його зна! Цьорт його зна! Не знайшло другого місця, забралося під лавку». Чоловік, кинувши серед двору оберемок соломи, котрий ніс скотові, почвалав до крамниці, за ним і жид, і жидівка. «А ніхто до тебе на ніч не просився?» – спитав чоловік. «Ні, не просився», – отказав жид, дивлячись на жидівку. «А я чув серед ночі, собаки валували, і хтось десь у вікно стукав. Не знаю, мозе й стукало, я спало. Ти не цула?» «Хаю», – повернувся жид до жидівки. «Ні, не цула», – отказала та. Чоловік підійшов до купи ганчір'я і полапав за голову. «Чоловік, так і є», – сказав він. «Що ж тепер, Лейбо, будеш робити?» – спитався трохи згодом. «Що ж робити? Візьму, откину посеред сляху». «Ні, так не можна. Щоб не було напасті, треба у волость дати звістку». Жид, щось заджерготавши до жидівки, кинувся у вулицю. Жидівка пішла у хату. Чоловік, постоявши, і собі пішов до своєї. «Остапе!» – гукнув він через тин до другого сусіда. «Чув? Під Лейбиною лавкою щось замерзло». «Ну, он лежить!» – ткнув чоловік рукою. Остап підтюпцем побіг до лавки. «А що там?» – чується здаля третій голос. «Та хтось коло жида змерз». І третій показався чоловік. За ним незабаром жінка, далі друга, третя. Зібралась купка людей, почувся гомін. Хто такий? Відкиля? Чого в село забрело? Світ більшав, купка все ширшилась. Народ, почувши про мертвого, біг із дальніх кутків, Бог зна з яких вулиць. Зібралося коло шинку трохи не ярмарок. Усім таке чудо, така дивовижа. Аж ось показався й жид, ведучи за собою двох чоловіків. Один старенький, згорблений, ледве поспішав за молодшим. Жид щось казав, розмахуючи руками. «Ось з волості йдуть. Підождімо. Що воно таке?» – гомоніли укупі, переходячи з місця на місце. «Пропустіть, пропустіть!» – гукає жид, розпихаючи народ. Підійшли. Тільки що підняли платок, як ударили у церкві в дзвона. Зично роздався в морозному повітрі гудючий поклик. Старий, що підіймав платок, кинувся, народ захрестився, дехто зареготався. «Злякався, дядьку?» – гукнув хтось. «Чого злякався? Не первина!» – отказав той і скинув платок геть з голови. На світ показалося широке жіноче лице, побілене на щоках морозом, з діркою замість носа. Народ затовпився, одно на друге лізе подивитися. От така ловись. Що то, ніс одмерз? Одмерз, його й зовсім не було. Як, без носа? А тож, хто ж воно? Чоловік, жінка. Впадає бути жінці. Волосні стояли й понуро дивились на мерзлу. Найпильніше старичок. Він наче бачив, де таке обличчя, і тепер пізнавав. Аж ось приїхав і старшина з писарем. Народ розступився, скидаючи шапки. Старшина пішов прямо до крамниці. «А що, Кириле, задивився так? Пізнаєш?» «Пізнаю. Либонь, що знайоме, та не вгадаю», – отказав той, отступаючи назад. «А ось ми довідаємось, що воно. Треба обіскати, може, при їй гроші є, бамага яка». «Та й огидна ж яка», – сказав він, глянувши, і плюнув. «Беріть лиш на сани та одвезіть у волость», – додав далі. «Ні, так не приходиться», – повернувся писар. «А може, вона не змерзла? Може, треба станового дожидати?» «А справді, мабуть, так. Так, загукав жид.
А хто мені заплата за те, що я не буду торгувати? Чому не будеш? Хіба вона тобі ход зайняла? Ну то що, не ход. А хто піде у лавку, ну? Гукав жид. А чого ж ти вистроїв такий затишок? Думала, бач, ніч у ньому пересидіти, та не видержала. Хтось жартував до жида. Жид, плюючись, побіг у хату. Народ гомонів, вештався, одні одходили, другі надходили, переходили з місця на місце, товпились, дивувались, хто воно відкіля. Та вже ж у гріх не впадемо, коли обшукаємо, сказав старшина і послав руку під ганчір'я. Він довгенько рився і витяг за пазухи якусь невеличку в'язанку. Розгорнув шматок паперу. Писар так і вп'явся очими. Крестьянка з Мар'яновки, Христина Пилиповна Притикина. «Христя!» – скрикнув Кирило. Вона! За батьком пішла. І батько змерз, і її не минула та ж доля. «Христя? Це та, що в колісника була? На хуторі проживала?» – заголосили люди. «Вона ж, та ж була з носом, а ця без носа». «Мало чого, що без носа. Зате, бачу, в городі весело жила», – підхопили на зубок жінки. «Довіялась. Отак усім тим повіям буде». І жінки почали розходитись. За ними чоловіки. Людей порідшало, хто пішов до церкви, хто додому. Старшина з писарем поїхали в волость, наказавши Кирилові сторожити. Той сів на другий бік лавки і сумно дивився на Христинине безносе лице. Дехто з людей підходив, питався у його, хто такий, і, почувши, мерщій йшов далі. Аж ось здаля почулося «цоп-цоп», доносився скрип, гомін. Незабаром з вулиці виткнулась одна паровиця волів, друга, третя, четверта. Сани широкі, повно навантажені лантухами. «Здоров, Кириле!» – обізвався перший чоловік, зостановивши волів. «Здоров! А що се ти тут сидиш?» «Сторожу он мерзлу». «Кого?» «Христю знав». «Яку?» «А що у колісника жила?» «А як же?» – скрикнув чоловік. «Добра душа була». «Отож вона». Чоловік підійшов подивитися. За ним і другі погоничі. Вийшов і жид. Певно, чого не візьмуть приїжджі півкварти. Почався гомін, споминки, згадали колісника, згадали й Христю. «Лихий він був, та вона здержувала», – казав Кирило. «Уже який він не лихий був, а все кращий, ніж тепер настало», – хвалився один з погоничів і почав розказувати, як Лошаков, купивши землю, здав її в оренду Кравченкові. А се пропасний чоловік. І під землею знає, що робиться. Чи давно погорів, а от як розжився, тисячами ворочав. Оце його пшеницю веземо у город». «У город?» – глухо забубонів Кирило. Все в город. Ту ненажерливу прірву нічим не загатиш. Скільки не давай, усе мало, все переведе. Оце бач, що зробив город», – указав він на Христю. «Що за дівка була, і здорова, і красива, а запопала у город, висмоктав все з неї, що можна було висмоктати, та й виконав каліку у село замерзати». «Сто ти, Кирило, плетеш, дурне?» – умішався жид. «А що б воно було, якби городу не було? Де б ви дівали свій хліб? На те й село, щоб хліб робити, а город буде купувати. У селі робота, а в городі комерція». «Ох, чую я», – зітхнувши, мовив Кирило, – «незабаром твоя комерція цілком нас проглине з душами». Погоничі, слухаючи ту розмову, задумалися. Перед ними стояла гірка селянська доля. Б'єшся, а городська комерція все переведе. «Ну чого, дядьки, задумалися? Час уже погрітися, а то ще померзнете».
Ну, ти лиш усиплю півкварти. За провоз пшениці, певно, добрі гроші забрали. Дядьки понуро подивилися на жида, зітхнули і пішли до своїх саней. Вони везли пшеницю у город не за гроші, а за одробіток. Кравченко здавав їм землю по 10 рублів за десятину і по тижню роботи. Через тиждень Христю поховали. Поки виїхав становий, поки слідстві зробив, днів 5 увійшло, а там знову затяглися. Як і де ховати? Становий сказав по-християнській, та батюшка не рішився без бумаги. Поки бумага прийшла, і тиждень минув. Поховали її по-християнській, у самому глухому куту кладовища, біля рову від дороги. Обтім, уже більш усього Федір старався. Він правив за батюшку і бігав по селу збирати на похорони, хто що дасть, хто лиху сорочечку, юбчину, хто коряк, якого хліба. Карпо Здір розщедрився і, перехрестившись, аж 2 карбованці викинув. Люди казали, що не зігнувся б Карпо і 10 виконути. Він з притиченого добра розжився. На ті зібрані гроші Федір і хрест поставив, і по весні вишню посадив. Чорна Ївга, гуляючи по шинках, сміялася, що Федір знать не забув першого кохання. Горпина лаялась: «Чудна ти! Се ж не для себе, се для душі християнської». «Душі!» – умовляв він жінку. «Дурний! Лапсай ти! Правду казав покійний батько, що вона тебе кошачим мозком напоїла. І напоїла». Федір мовчки робив своє. Він після Грицькової смерті наслідував його добро і зовсім би заможним зробився, коли б пильнував одного. А то на всі сторони кидається. То шевцем би він зробився, то столяром би став. Накупи інструменту, поб'ється тиждень-другий та й кине. Одного тільки – церкви не кидав та паламарства. Ще до того з Христиною смертю став, мов щиріший. Ну, а другі Тимофія на війні застрелили. У Кирила Оришка умерла. Щось цілий тиждень умирала. Люди казали, то через те, що відьма. Кирило сам знову зробився десятником при волості. Хоч з його й десятник такий був, та общество уважало його літа. Довбня умер у госпіталі. Марина й досі живе у тій хаті, у якій її застала Христя, та в'ється з москалями. Лошакова назначили у Польщу губернатором. Він узяв Проценка з собою за правителя, а Книша – за поліцмейстера. І такі з їх вийшли вірні та щирі слуги, що Лошаков незабаром нагородив обох здоровенними польськими маєтками. Рубець і досі членствує в земстві. Земство само перечистили, тепер у йому більше пана, ніж сірої свити. Проте було Мар'янівській голоті байдуже. Вона на одне скаржилася – землі обмаль, і лізла більше в город у найми. А як про земство, бува, зайде річ, то в неї один отказ. Що то земство? Одна тільки драчка. Не тієї правди співали мар'янівські дуки, от як Карпо Здір. Він був гласний, готовився у члени, задля чого привчався трохи не з місяця у сина підписувати прізвище, і навчився. Як тут на тобі та цить, Лошаковська рада подоспіла. У гласні то він піймав, та в члени не вискочив. Вибрали замість його Кравченка. Так той подякував за шану. Хай пани заправляються у праві. Наше діло – комерція. І свою комерцію він так повів, що, кажуть, либонь, поїхав до Лошакова купувати веселого кута.